підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Олексій Кучеренко. Роман за реальними подіями «Чемпіон». Присвячується моїм тренерам Михайлу Левицькому та Михайлу Євтушову. Передмова. За час існування кінематографу у світ вийшло безліч мотиваційних стрічок про життєві подвиги людей, які завдяки своїй титанічній праці та силі волі досягли вершин та отримали право називатись видатними. Так історично склалося, що серед цих історій і персонажів велика частка належить людям, безпосередньо дотичним до спорту, і серед таких є як вигадані, так і реальні персонажі. У романі «Чемпіон» використано реальні події та описано складний спортивний і життєвий шлях видатного українського спортсмена, чемпіона світу, володаря титулу найтехнічнішого самбіста світу, незалежно від вагової категорії, Михайла Степановича Левицького. Його видовищна та різноманітна манера боротьби запам'яталась багатьом поколінням спортсменів різних країн, які дотепер вважають його одним з кращих за всю історію боротьби самбо. Будучи в деякий період свого життя учнем Михайла Левицького, автор максимально реалістично зобразив його характер, а також детально вивчив його спортивну біографію та важливі факти життя, які описав у романі задля збереження унікальної життєвої історії, яка здатна надихати прийдешні покоління на самовіддану працю заради досягнення своїх заповітних мрій. Вступ. У кожного своя Вальгалла. Ця історія трапилась відносно недавно в одному з тих місць, які по праву можна назвати місцем сили, особливим місцем, бо вся його суть, призначення та вміст були наповнені особливою енергетикою, твореною тут десятками видатних спортсменів, які потом і кров'ю пробивали шлях до вершин спортивної слави. Пам'ятаю, як уперше відвідав його в 2001 році. Старенький одноповерховий спортивний зал на вулиці Академіка Єфремова, 86А, переобладнаний із львівської конюшні. Тривалий час це приміщення слугувало кузнею чемпіонів із дзюдо, самбо, вільної боротьби, боксу, важкої атлетики та пауерліфтингу. Я досі добре пам'ятаю, як виглядав цей зал ззовні і всередині, а також періодично бачу його в снах, тих снах, після яких прокидаєшся в хорошому настрої, сповнений якоїсь незрозумілої надії та оптимізму. Вхід у зал пролягав через по-домашньому затишне невеличке подвір'я, в куті якого, здолавши декілька сходинок, ти потрапляв у невеличке приміщення з двома роздягальнями з перегородкою, яка не досягала стелі, завершуючись десь на половині загальної її висоти, відокремлюючи чоловічу та жіночу частини. Одразу біля входу красувалась стара радянська сушка для волосся, яка починала працювати від простого втикання вилки електричного проводу в розетку. Невеличка гардеробна з робочим місцем чергової, яка пильнувала речі спортсменів, доки останні були на тренуванні, розташовувалась у дальній частині приміщення та була відокремлена власною перегородкою. Також там стояли два стареньких стільця, якраз навпроти телевізора, який тулився до сушки та доповнював собою затишну домашню атмосферу кімнати. Часто на цих стільцях любив сидіти, дивлячись телевізор, багатолітній директор залу, заслужений тренер України та СРСР з важкої атлетики Комішов Микола Дмитрович, якого усі спортсмени та тренери в залі називали з повагою «папа».
З цього першого приміщення, щоб увійти в зал, потрібно було повернути праворуч та вийти через інші двері, які розташовувались одразу навпроти роздягалень, та опинитись на ще одних невеличких кам'яних сходах, які вели вниз, та були обгороджені металевими перилами, покритими багатьма шарами блакитної масляної фарби. Одразу вгорі на одному рівні з першою кімнатою був медпункт та кабінет директора. Медпунктом, на щастя, користувалися нечасто, хіба у разі невеличких травм, лікування яких обмежувалось перекисем водню чи прикладанням чогось холодного. За медпунктом сходи вели вниз до входу в зал боротьби, через який можна було потрапити в такий же за розміром зал важкої атлетики. Весь спорткомплекс був зроблений, як прийнято говорити, трамвайчиком, і, окрім переліченого, мав душові, 2 окремих санвузли та невеличку, але затишну сауну, куди можна було потрапити, спустившись тими ж кам'яними сходами дещо нижче рівня борцівського залу. Там же, внизу, розташовувалась територія, недосяжна для спортсменів, свята святих, тренерська. Тут, як і зрештою в усьому спортивному комплексі, керували тренери. Це були видатні люди того часу, справжні титани спортивної ниви, чий авторитет та заслуги були настільки великими та непохитними, що їх поважали та слухали навіть їхні безпосередні начальники з адміністративного корпусу фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», яке і володіло цим залом, а також багатьма іншими в місті. Важко сказати, скільки загалом було підготовлено майстрів спорту в стінах цієї будівлі, але точно відомо, що трійка видатних тренерів Євтушов Михайло Федорович, Сазонов Олег Павлович і Комишов Микола Дмитрович підготували понад 400 майстрів спорту, серед яких були чемпіони Європи та світу, чиї імена в ті часи знав увесь спортивний світ. Зал був стареньким, з виснаженими часом стінами та підлогою, власноруч зшитим борцівським килимом, величезні шви, між стиками якого дуже добре відчувалися босою ногою під час тренувань. Між килимом та невеличким коридорчиком, який вів у зал штанги, стояв ряд кам'яних колон. Між однією з них, а також зовнішньою стіною з вікнами, була прикріплена перекладина. Ця перекладина запам'яталась практично всім, хто займався колись у цьому залі, своєю гнучкістю та хорошою пружністю, а також тим, що повз неї практично неможливо було пройти в присутності тренера, не виконавши мінімум 10-20 підтягувань. Тут не було різноманітних ароматизаторів чи кондиціонерів, а запах в цьому залі був робочим, зовсім не таким, до якого звикли відвідувачі фітнес-центрів у наш час. Були величезні дерев'яні вікна, майже на всю висоту стелі, розділені на багато маленьких квадратних секцій зі шматочків скла, які в теплу пору року, відкриваючись, виконували функцію кондиціонера. Також у залі завжди сушилась спортивна форма, розвішана на батареї спортсменами після тренувань, які проходили зазвичай двічі на день. Перше тренування починалось о 10 ранку, а друге – о 17 годині. І саме ця форма впереміж із запахом старої дерев'яної вагонки, якою були обшиті внутрішні елементи приміщення – батареї, кам'яні колони, старенька підлога з товстих дощок, покритих багатьма шарами фарби різного кольору, та пилюка, з роками накопичена у різних важкодоступних місцях, створювали якраз цей робочий запах. Взимку в залі завжди було спекотно, що для професійних тренувань є позитивно – розігріти тіло стійкіше до травм. Тут люди не тренувалися в своє задоволення, для оздоровлення, гарного зовнішнього вигляду чи задля активного проведення вільного часу.
Це місце мало зовсім інше призначення. Спортсмени тут важко і самовіддано працювали, присвячуючи цьому весь свій час та більшу частину життя лише з однією метою – підкорити світовий п'єдестал, а саме його найвищу сходинку. Спорт – це свого роду сильний наркотик. Людина, яка переступила межу, відчула п'янкий смак адреналіну, який можна отримати лише на змаганнях, і, перемагаючи в них, вже ніколи не зможе забути почуття цієї неймовірної ейфорії, яка розриває усю твою внутрішню сутність із середини під час перемоги. Особливо, якщо ця перемога далась дорогою ціною та була вкрай важкою. Михайло Федорович Євтушов, який у різні роки працював старшим тренером збірної команди України з боротьби дзюдо, керував у «Динамо» секцією дзюдо та самбо 48 років. Із 1959 по 2007 роки. Через його розум і серце пройшли тисячі спортсменів, з-поміж яких йому вдалося підготувати 154 майстри спорту та знайти декілька справжніх самородків, які ставали чемпіонами Європи та світу, здобуваючи найпрестижніші нагороди. А одному з його учнів навіть вдалося здобути звання найтехнічнішого борця чемпіонату світу, незалежно від вагової категорії. Один із сучасників, який під час строкової служби у Львові тренувався у Євтушова, описував його на своїй сторінці в соціальних мережах так. «Легенда української боротьби. Жорсткий, вимогливий, зовнішність генерала СС. Дуже цікавий, зі смачним казарменним гумором. Підготував багато цікавих людей». Справді, Михайло Федорович був дуже жорстким та вимогливим до всіх і всього. А особливо до тих спортсменів, у яких він бачив перспективу. І їм, за іронією долі, діставалось найбільше, незважаючи на будь-які їхні заслуги. Кожен з його спортсменів регулярно чув на свою адресу відбірну триповерхову лайку, яку Євтушов підняв на дещо новий рівень, використавши для цього, якщо можна так висловитись, креативний підхід, неабияку винахідливість та почуття гумору. Добре пам'ятаю день, коли один з його учнів у сауні пожартував, що вам, Михайле Федоровичу, потрібно видавати книгу власних афоризмів. Євтушов нормально сприймав гумор і жарти на свою адресу, тому з цієї ідеї посміявся. Незважаючи на усю жорсткість спортивного режиму, який однозначно мав диктаторський характер, більшість учнів сприймали це нормально, не як особисту образу чи щось подібне. Що більше, його учні досі, багато років по тому, згадують його з повагою та усмішкою на обличчі, бо у вмінні кинути влучну фразу в потрібну мить його неможливо було перевершити. Напевно, це було пов'язано з тим, що, незважаючи на свою жорсткість, тренер був справедливим до учнів. І ті, хто викладався на тренуванні вище своїх можливостей, і тільки так, і ні на грам менше, могли заслужити його щиру прихильність та повагу. Будь-які інші варіанти домогтися його поваги були відсутні, їх просто не існувало в природі. І так було завжди. В Пошані була важка праця та повна самовіддача справі заради результату, що прищеплювалось спортсменам у цьому залі всіма тренерами з усіх видів спорту. Динамівська кузня чемпіонів сильних робила ще сильнішими, а слабких викидала за борт. Спортивні джунглі жили за своїми жорсткими законами. І річ не у фізичній силі. Було багато худорлявих хлопчаків, які через кілька років перетворювались в сильних та витривалих спортсменів із силою внутрішньою, твердим характером і духом. Новачкам було дуже важко.
Ніхто не давав їм поблажок під час тренувань чи часу на адаптацію. До речі, був відрізок часу, коли, аби просто потрапити в динамівську секцію дзюдо та самбо, потрібно було підтягнутись мінімум 20 разів. Хто цього зробити не міг, в секцію не потрапляв. Досвідчені ж спортсмени зазвичай підтягувались винятково з прив'язаною за пояс кімоно гирею вагою 24 або 32 кг, залежно від ваги та підготовки самого спортсмена. Звичайні підтягування без додаткової ваги Євтушов не вважав за навантаження, радше за розминку чи зарядку. Заняття в ті часи були безкоштовними, тому ніхто не гнався за кількістю заради кількості. За порушення дисципліни, халатне ставлення до тренувань чи низький рівень самовіддачі спортсмена виганяли із залу, але ті, хто прагнув тренуватися, виправившись, могли повернутися у секцію, їм завжди були раді. Кількість спортивних легенд на квадратний метр просто зашкалювала. Добре пам'ятаю, як представники різних видів спорту після важких тренувань тривалістю 3-4 години любили пограти між собою в настільний теніс, обмінюючись жартами та сперечаючись, чий вид спорту кращий. Суперечки ці були жартівливі, кожен знав собі ціну, а також поважав працю своїх товаришів по залу. Усі – дзюдоїсти, борці вільного стилю, боксери, а потім і штангісти, які прийшли на зміну боксерам, чий зал перенесли на іншу локацію – вулицю Стуса 4, відому як відкритий басейн «Динамо». Тренувались тут, гаруючи наче коні. Тренування під наглядом тренерів, які не давали жодних поблажок, тривали до 7-го поту, поки не відкривалось не лише друге, а вже третє чи четверте дихання. В нашій секції тренування тривало мінімум 3 години та виглядало так. 2 години – дуже динамічне, з великою кількістю спарингів у партері та стійці, тренування на борцівському килимі, а одразу після нього без жодних перерв усі переходили в зал важкої атлетики, де відбувалось силове тренування по колу, яке тривало годину, а інколи і довше. Це борцівське тренування по колу в наш час звикли називати словом «кросфіт», який став, як на мене, доволі цікавим та потужним самостійним видом спорту. Дуже цікавим був і так званий відпочинок між вправами. Усі брали в руки гирю. Комусь діставалось на 24, комусь на 32 кілограма. І починався, як любив висловлюватись сам Євтушов, активний відпочинок. Він засікав зазвичай хвилину часу, інколи 2, впродовж яких всі повинні були, стоячи на ногах, крутити гирю навколо своєї голови, і так повторювалось приблизно 4 рази. Після чого усі відпочивальники приступали до головного тренування. Михайло Федорович любив повторяти під час цього: «Просто стоїмо, крутимо гирю і відпочиваємо, більше нічого робити не потрібно». Тренер жив своєю улюбленою справою і намагався максимально навантажити своїх учнів на кожному тренуванні, стоячи в кожного над головою, рахуючи підходи та даючи коментарі, прикрашаючи їх різними жартами чи лайкою залежно від свого настрою. Така пильна увага ще більше виснажувала спортсменів. І нам тоді часто здавалось, що тренер забагато від нас вимагає. Ми часто сердились на нього через це. Знали би ми тоді, що через багато років люди за таке ще й платитимуть чималі гроші, а в нас це було абсолютно безкоштовно. Як любили казати в «Динамо» – на шару, тобто на халяву. З цим була пов'язана ще одна приказка Євтушова. Він часто запитував когось з новачків, а жарти над новачками були справою звичною, щоб той сказав йому, який об'єм шара. І без цього розгублений новачок зовсім не розумів, що відбувається,
і для чого на тренуванні з боротьби питають геометричну формулу, паралельно намагався її пригадати, впадаючи в ступор. Якраз саме цього і чекав досвідчений тренер, примовляючи: «Запам'ятай на все життя! Шара об'єму немає!» Скільки разів у житті мені доводилося стикатись з людьми, які жили цілковито за цією формулою. Важко пригадати, але кожного разу я завжди з усмішкою згадую ці слова. В молодості Михайло Федорович любив застосовувати свій унікальний метод покарання для порушників спортивного режиму. А виглядало це так. Тренер ставав у пару і починав тренуватись з тим, кого хотів покарати. Вам це може здатися дивним, ну що тут такого, здавалось би на перший погляд. Але не все так просто. Я застав часи, коли у віці понад 60 років Євтушов штовхав однією рукою гирю 32 кілограми, а також віджимався з нею на брусах, прив'язуючи її за пояс кімоно. А про його фізичну міць у молодому віці я чув дуже багато історій від старших учнів, і вони, м'яко кажучи, вражають. Чого лише варта оповідь про те, як він заради жарту любив хреститись 32-кілограмовою гирею, тримаючи її однією рукою за рукоятку так, що гиря перебувала у вертикальному положенні, або у віці понад 45 років лазив по канату на одних лише руках по кілька разів поспіль, не стаючи на землю. Все з тим же знаряддям – 32-кілограмовою гирею на поясі. Любов до цього воістину борцівського снаряду він прищеплював нам щодня, а інколи і по декілька разів на день, даючи вправи з нашою улюбленою 32-кою. Результатом цієї вправи за умови регулярного та сумлінного її виконання були витривалість та неабияка фізична сила, саме така, яка потрібна у боротьбі. Досвідчене око тренера відразу помічало будь-які спроби ухилитися від заданої програми тренувань. І він періодично повторював, що лінивого не замучиш, але частіше у бік спортсмена, який несумлінно виконував вправи, намагався халтурити, лунала відбірна триповерхова мотивуюча лайка. Слова в переплетінні різноманітних лайливих зворотів були підібрані так хитромудро, що давали спортсмену імпульс тренуватись з повною самовіддачею. Привчаючи своїх учнів бути стійкими та витривалими в подоланні перешкод на килимі і, зрештою, в житті, Михайло Федорович проявляв одну дуже цікаву особливість. Якщо він бачив в людині талант, він вірив в свого учня навіть тоді, коли цей учень зневірювався в собі через якісь життєві обставини чи невдачі. Євтушов продовжував штовхати його вперед своїми словами та діями, змушував іти далі, незважаючи ні на що. І в нього це виходило дуже природно та сильно з однієї простої причини. Він сам по житті був бійцем зі сталевим характером та волею. Він насамперед не давав ніколи розслабитись самому собі, а тоді вже і своїм учням. Таке відчувається на рівні інстинктів. У зграї має бути сильний вожак. І тренер був таким для своїх учнів у дикому середовищі спортивних джунглів, де в прямому сенсі виживали лише найсильніші. Вміння відстоювати інтереси своїх учнів у ключових моментах їхньої спортивної кар'єри, лобіювати та просувати їх і їхні інтереси, стало одним зі стрижневих факторів, які дали змогу Євтушову стати, без перебільшення, легендою української боротьби та залишити по собі велетенський тренерський спадок у вигляді сотень своїх спортсменів та їхніх чималих здобутків на національній і світовій аренах. Частина перша. Спортивні титани минулого. Згадуючи старий динамівський зал, перше, що спадає на гадку, це його по-домашньому затишна,
але водночас робоча атмосфера. Незважаючи на всю його недосконалість та інші недоліки, дуже багато спортсменів, дотичних до нього, досі чомусь згадують цей зал як найкращий зі всіх, у яких їм доводилося коли-небудь бути. За логікою, це неправильно, бо навіть у ті часи були зали значно сучасніші та комфортніші, не кажучи вже про часи теперішні. Але ж не в цьому річ. Радше причина криється в двох головних моментах. Для багатьох спортсменів старий зал асоціюється з роками їхньої юності, що вже навіює теплі ностальгійні емоції, але цей фактор не є головним. Наприклад, якщо взяти два яблука, одне з яких має ідеальну форму, без жодних зовнішніх дефектів, натерте воском та вирощене в штучних умовах з додаванням шкідливих речовин для кращого росту та зовнішнього вигляду, а друге – дещо неприглядного вигляду, кострубате, майже неблискуче та інколи навіть з хробаком, але вирощене з любов'ю у власному саду, між ними буде істотна різниця. Перше – зазвичай без запаху та смаку, неначе пластиковий муляж. Натомість друге має натуральний яблучний запах і чудовий смак. Точнісінько так і старий зал, наповнений енергетикою людей, для яких спорт був не просто способом заробляння на клієнтах чи черговим одноманітним селфі обов'язково в брендовому спортивному одязі. Для них спорт був життям. Такі емоції неможливо підробити, незважаючи на всі мінуси, притаманні тому часу. Зрештою, кожен час має свої мінуси. Ці тренери жили спортом кожну секунду свого життя і передавали цю любов різним поколінням своїх учнів. Тенденції теперішнього суспільства, навпаки, ведуть до лише споживацьких стосунків між людьми. Інколи скидається на те, що головною метою життя багатьох сучасних людей є спожити якнайбільше всього, пропускаючи товари та послуги через свій бездонний споживацький шлунок. Деякі з них, якби могли проковтнути і перетравити цим шлунком цілу планету, зробили б це, не задумуючись про наслідки ні на мить. Але, на щастя, це неможливо. Тому ми просто спостерігаємо так звану гонку озброєнь новими гаджетами та пустими селфі, зробленими в місцях, які, на думку споживачів, є ознакою омріяного статусу та успішності. Зал на Єфремова мав душу, а його герої мали мету – вписати своє ім'я золотими літерами в історію спорту. Деяким з них це вдалося. І зараз, багато років по тому, пам'ять про їхній спортивний подвиг живе в серцях і головах деяких сучасних спортсменів, які намагаються їх наслідувати. За роки існування цієї споруди в ній самовіддано працювали висококласні тренери, кожен з яких долучився до історії динамівської кузні чемпіонів. Але, думаю, більшість спортсменів погодяться зі мною, що серед них усіх окремо можна виділити трійку видатних тренерів, кожного з яких вважають легендарним у його виді спорту як у Львові, так і в багатьох інших містах і країнах. Ця невеличка історична довідка потрапила в цю розповідь з однією важливою метою – дати читачу змогу зрозуміти рівень та масштаб діяльності тих років у цьому невеличкому старому залі, переобладнаному з конюшні, без жодних крутих тренажерів, сертифікованих дієтологів, крутих психологів, фітнес-експертів та їм подібних. У залі працювали директор, тренери, спортсмени, лікар, чергова та прибиральниця. Інших посад передбачено не було. Отож, згадуючи трійку видатних тренерів, хочу розпочати з Комишова Миколи Дмитровича. Або ж, як його ще називали, Папа. Микола Дмитрович першим з усіх тренерів усіх видів спорту в Україні
отримав звання заслуженого тренера. Згодом він став заслуженим тренером СРСР та України з важкої атлетики, суддя міжнародної категорії, майстер спорту, ветеран Другої світової війни, який підготував 120 майстрів спорту. Серед них був чемпіон світу, дворазовий чемпіон Європи Владислав Крещишин. Сам же Микола Дмитрович, як спортсмен, ставав бронзовим призером чемпіонату СРСР у 1952 році. Тричі. А саме у 1950, 1952 та 1953 роках ставав чемпіоном України та багато разів був призером чемпіонату України. Завоював срібло 1954 та 1956 року, бронзу 1948, 1949, 1955 та 1957 років. Встановив чимало рекордів України. Водночас йому вдавалось перебувати в чудовій фізичній формі, будучи вже немолодим. Можливо, саме тому в новому залі «Динамо» досі висить його фотографія з написом «Вічно молодий папа». Другий зі списку, але не за досягненнями, оскільки неможливо і не варто порівнювати видатних людей такої величини, бо на них треба і можна лише рівнятись та шанувати ту роботу, яку вони провели за свого життя. Це тренер з вільної боротьби Олег Павлович Сазонов. Він підготував понад 150 майстрів спорту. Серед них 7 майстрів спорту міжнародного класу та 1 заслужений майстер спорту. Олег Павлович був заслуженим тренером України, майстром спорту СРСР та суддею міжнародної категорії. Характер мав спокійний, був тихий та інтелігентний, завжди малослівний і стриманий, з хорошим почуттям гумору. Цікавим є те, що серед його вихованців були як хлопці, так і дівчата, яких він робив борчинями світового рівня, отримавши за це тричі поспіль, а саме в 2009, 2010 та 2011 роках звання найкращого тренера України із жіночої боротьби. 5 його учнів також стали заслуженими тренерами України, гідно продовживши справу свого наставника. Зовсім протилежний, вибуховий та жорсткий характер мав останній з видатної тренерської трійки, майстер спорту СРСР, заслужений тренер України та СРСР з дзюдо та самбо, суддя міжнародної категорії Михайло Федорович Євтушов. Будучи одним із засновників школи дзюдо та самбо в Україні, підготував 154 майстри спорту, серед яких 3 чемпіони світу з боротьби самбо. Один з них, Михайло Юнак, був дворазовим чемпіоном світу, а Джалдейбек Каніров, якого товариші по спорту кликали Джоні, був чемпіоном світу серед молоді. Також серед його учнів був чемпіон молодіжної першості Європи із дзюдо Олександр Литвиненко, який мав просто фантастичні фізичні дані. Його зріст перевершував 2 метри, а вага коливалась між 150 і 170 кілограмами. Також брав участь у підготовці бронзового призера чемпіонату Європи, майстра спорту міжнародного класу з дзюдо Рамаза Чочишвілі, чий батько Шота Чочишвілі був олімпійським чемпіоном з дзюдо. Що стосується чемпіонів та призерів СРСР та України, то їх було дуже багато. Роботі в «Динамо» він, без перебільшення, присвятив усе своє життя, адже пропрацював там з 1959 по 2007 рік. За свою тренерську кар'єру впродовж багатьох років працював старшим тренером Української ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», а потім був призначений і старшим тренером Центральної ради
ФСТ «Динамо» СРСР. Був також старшим тренером збірної команди України з боротьби дзюдо. В наш час мало хто пам'ятає, але з самого початку у львівському «Динамо» секції вільної боротьби та самбо очолювали інші тренери. Вільну боротьбу викладав Олександр Афанасійович Столяров, а тренування зі самбо проводив Йосип Ройтман. І саме Столяров був тренером Михайла Євтушова, Олега Сазонова та першим тренером братів Михайла та Романа Юнаків. Пізніше, після смерті Столярова та переходу Ройтмана в інше спортивне товариство, тогочасне керівництво «Динамо» прийняло рішення призначити зовсім ще молодих Сазонова та Євтушова тренерами з вільної боротьби та самбо. Так, основою тогочасної секції самбо стали майстри спорту, борці вільного стилю, які і почали здобувати перші великі перемоги в новому для себе виді боротьби. Згодом Йосип Ройтман емігрував до Ізраїлю, де став засновником самбо, продовживши свою тренерську діяльність там. Найважливіше завдання тренера – виховати не лише спортсмена, а й людину. Не одне покоління молодих спортсменів виросли в кузні чемпіонів серед цих видатних постатей, щодня маючи змогу спостерігати за ними та, що найголовніше, вчитись у них та переймати їхній спортивний і життєвий досвід. Жорстка дисципліна, повага до старших, вміння долати труднощі – це те, чого навчав цей зал. Можливо, хтось скаже, що не було в цьому місці нічого особливого і нічого такого він не навчав, але більшість учнів цього залу пам'ятатимуть і згадуватимуть його решту свого життя саме як місце, де пройшли їхні найкращі роки. Частина 2. У нас є все. Наша країна – багата природними ресурсами держава. Об'їхавши свого часу майже кожен її куточок, я зрозумів одну просту річ, яка стала для мене доволі прикрим відкриттям. Маємо фантастичні природні ландшафти, величезну історичну і культурну спадщину, представлену не лише різноманіттям старовинних виробів далекого минулого, архітектуру та творчість у всіх можливих її проявах, а також видатних людей з неординарною життєвою історією. І дуже часто банально не вміємо і не хочемо пишатись цим незрівнянним надбанням. Але кожен з нас хоча б раз у житті зіштовхується з насправді великими людьми, часто навіть не усвідомлюючи цього, або усвідомлюючи занадто пізно. Здобувши власний досвід, оглядаючись у минуле, ми раптом відкриваємо для себе масштаб таких особистостей і їхній непростий шлях, який їм вдалося гідно здолати. Західна культура дуже добре опанувала мистецтво піару та популяризації усього свого, що може викликати хоча б якийсь інтерес у широкого загалу. Питання зйомки фільмів та написання книжок, які розповідають історії видатних людей, виведене в буквальному сенсі на конвеєр. І це насправді дуже правильно. Людство повинно знати своїх героїв, а історії, написані шляхом неймовірних зусиль у поєднанні з талантом, шаленою витримкою та вмінням зібратись і продовжити свій нелегкий шлях після невдачі, не повинні забуватись. Навпаки, вони можуть і повинні ставати прикладом та джерелом натхнення для нових і нових самородків, які зазвичай навіть не підозрюють про свої приховані можливості. Частенько такі таланти виростають у різних несподіваних місцях, далеко від великих міст з їхньою метушнею та швидким темпом життя. Ця історія бере свій початок з маленького села під назвою Обидів, яке розташоване у Кам'янко-Бузькому районі Львівської області. Його населення заледве перевищує 200 осіб, і саме в цьому середовищі
12 серпня 1952 року народився головний герой цього роману, який, безперечно, став одним з найкращих борців історії такого виду спорту, як самбо. Абревіатура самбо утворена від словосполучення «самооборона без зброї». Це один з найпопулярніших видів єдиноборств, який виник у СРСР та поширився в цілому світі. Цікавим є той факт, що українці здійснили великий внесок у формування та становлення цього виду спорту в такому вигляді, в якому його звикли бачити зараз. А саме Василь Сергійович Плисак, який був родоначальником дзюдо в Російській імперії, а згодом став засновником самбо. Був третім в історії іноземцем, який отримав другий дан – чорний пояс, із дзюдо в головній школі Японії – Кодокан Дзігаро Кано. Але згодом російські історики змінили деякі факти на власний розсуд, записавши його Василієм Ощепковим. Хоча насправді його рідний батько Сергій Захарович Плисак був засланий на каторгу з Київської губернії, а прізвище Ощепкова мала його мати Марія. Поєднуючи в собі різноманітну кидкову та ударну техніку, а також ефективні больові та удушаючі прийоми, сучасне самбо поділяється на два розділи – спортивний з борцівськими елементами і бойовий, який поєднує як борцівську, так і ударну техніки, що робить цей вид спорту максимально ефективним в умовах реального життя. Саме тому самбо і в наш час активно культивується серед військовослужбовців та представників різних силових відомств. Цей вид спорту виник у 1920-1930-х роках, а в Україні самбо вперше почали культивувати в 1934 році в Харківському інституті фізичної культури на кафедрі захисту і нападу. За своєю суттю самбо являється поєднанням багатьох єдиноборств і має багато спільного з іншим видом боротьби дзюдо. Формування цього виду спорту відбувалось дещо раніше, а саме в 1880-х роках в Японії. Радше через велику кількість подібних технічних елементів, а також схожість правил проведення змагань та оцінювання атакувальних дій, дуже часто в спортивних секціях СРСР культивувались одразу ці два види спорту, вихідці з яких виступали на змаганнях різного рівня, як з дзюдо, так і самбо, а доволі часто навіть із вільної та класичної боротьби. Тогочасні тренери не питали своїх спортсменів, чи хочуть вони брати участь одразу у кількох видах спорту, а просто заявляли на змагання, ставлячи їх перед фактом. З одного боку, це дуже добре, тому що спортсмен не має змогу на практиці відчути різні нюанси боротьби як такої, які яскравіше проявляються в тому чи іншому її підвиді. З іншого, існує думка, що не потрібно розпорошувати зусилля, а концентрувати їх лише на одній дисципліні. Напевно, обидва ці варіанти мають право бути, а також кожен з них має свої переваги та недоліки. В тодішні часи було саме так, що спортсмен боровся скрізь де міг, і тому дуже часто деякі з них отримували почесне звання майстра спорту одразу з кількох видів боротьби. Зараз це теж практикується, але вже в значно меншій кількості спортивних секцій. Повертаючись до невеличкого селища Обидів з його простими, але мальовничими та такими звичними для ока кожного українця спокійними краєвидами, варто згадати єдину архітектурну пам'ятку, яка тут знаходиться і дотепер. Збудована в 1882 році поляками, невеличка дерев'яна церква має свою надто цікаву історію. У радянський час, будучи римо-католицькою каплицею, вона, як і багато інших церков, використовувалась не за призначенням.
В її стінах упродовж тривалого часу зберігали льняну полову. Але, на щастя, в ці непрості часи невеличкій і охайній будівлі, яка ідеально поєднується з місцевими краєвидами, вдалося вціліти. В 1990 році її передали греко-католикам, які реставрували та 14 серпня того ж року освятили храм, який виконує свою пряму функцію і в наш час. Саме неподалік цієї церкви в теплу пору року любили збиратись і грати в футбол хлопці різного віку, які проживали в цьому селі, та приїздили на канікули до дідусів та бабусь. Незважаючи на невеличку кількість населення, компанія збиралась численна. Майже в кожній хаті було по двоє-троє, а інколи і більше дітей. Скласти дві команди і знайти м'яч не було великою проблемою. Цей сонячний літній день не став винятком. Хлопці, які вже другу годину ганяли м'яча по футбольному полю, не могли визначити переможців. Рахунок був рівний. Кожна зі сторін забила у ворота суперників по 3 голи. Жодна з команд не хотіла поступатись, тому матч продовжили до забитого голу в чиїсь ворота. Спека, втома гравців, які грали, ясна річ, без замін увесь час, та різноманітні нерівності на полі давалися в знаки. Усі небезпеки, які періодично виникали, завершувались прикрими помилками або підступними відскоками м'яча в інший бік, що одразу ж спричиняло зрив чергової перспективної атаки. Під час кожного футбольного матчу, спостерігаючи за ним збоку, з легкістю можна було визначити ключових гравців, які ведуть гру своїх команд. А інколи можна розгледіти явного лідера, того гравця, гра якого є на порядок кращою за всіх гравців на полі. У цьому матчі був такий гравець. Невисокий на зріст, худорлявий хлопчина з русявим і ледь хвилястим волоссям, який, забивши за свою команду усі 3 попередні голи, з неабияким завзяттям намагався здобути перемогу. Незважаючи на сильну втому, бажання перемогти цьому хлопчині зовсім не бракувало. Він встигав створювати небезпечні моменти попереду і у разі втрати м'яча та перехоплення його суперниками швидко повертався в захист, надійно граючи на своїй позиції. «Міша! Міша! Дай сюди!» – кричав трохи старший і вищий хлопець своєму товаришеві під час чергової атаки. Але Міша його не почув і, намагаючись обіграти 2 суперників, втратив м'яча на середині поля. «Ай!» – викрикнув він і одразу ж під крики своїх товаришів кинувся наздоганяти гравця, який забрав м'яч, і швидко його наздогнав, нав'язавши йому жорстку боротьбу. «Ага, спробуй забери!» – викрикував хлопчина, прикриваючи корпусом спортивний снаряд, але вже через мить він втратив його. «Як?» – здивовано викрикнув він, зупинившись на кілька секунд, чого Михайлові було досить, щоб розпочати контратаку. Він пробіг добру четвертину поля вздовж правого флангу, обігравши на ходу 2 суперників різними фінтами, які він помітив по телевізору в матчі київського «Динамо», а потім старанно відпрацював до автоматизму в своєму дворі. Після цього зупинився, шукаючи поглядом інших гравців своєї команди на полі. «Міша, дай пас!» – прокричав один з них зовсім поруч. «На!» Сильним, але чітким пасом він перевів гру до свого товариша, а сам у цю мить швидко рвонув до воріт суперника, намагаючись розіграти класичну стінку, і в нього все вийшло. Замкнувши сильним ударом у верхній кут воріт передачу товариша, Міша забив переможний гол у цьому матчі. Відбігши всією командою трохи убік, хлопці з притаманною лише дітям щирістю святкували свою сьогоднішню перемогу. На вулиці царювало літо,
Стояла хороша тепла погода. До школи найближчим часом не потрібно було йти. Загалом у їхньому житті тривало щасливе, хоч і дуже коротке дитинство. «Нічого, святкуйте!» – злісно вигукували хлопці з іншої команди. «Ось побачите, що завтра ми вас легко обіграємо!» – викрикнув один з хлопчаків, майже впритул підбігши до Михайла. «З чого ти це взяв?» Спокійно, але доволі жорстко відповів йому Міша. «Вам сьогодні просто пощастило!» – наполягав на своєму хлопчина. «А завтра ми виграємо у вас!» «Мріяти я тобі заборонити не можу!» З усмішкою відповів автор переможного голу, який знав, що їхня команда була сильнішою, і вони чи не завжди перемагають. «Ми сьогодні просто змучені були!» – тягнув своє хлопець. «Ми перед вами ще один матч грали, в якому перемогли. В нас просто вже сил не було на вас, зрозумів?» Вистрілюючи наче з кулемета слова, швидко говорив він. Михайло залишався спокійним і легко, короткими, чіткими фразами відбивав усі словесні атаки, чим ще більше дратував свого опонента. Будучи з раннього дитинства врівноваженим, він з-поміж інших дітей вирізнявся якоюсь зрілою виваженістю. Інколи здавалося, що він хоч і виглядає дитиною, але мислить як дорослий. Дорога додому пролягала по не надто широкій стежині, яка вела через просторе зелене поле, краї якого простягались на багато кілометрів у всі сторони, подекуди впираючись в ліс. Михайло йшов з м'ячем у руках, здіймаючи хмару пилюки. Інколи це відбувалося випадково, а частіше просто заради розваги. Діти вони такі, вміють знаходити радість у найпростіших речах, і навіть у таких, які дорослу людину будуть просто-напросто дратувати. Настрій у нього був чудовий. Сьогодні він переміг, а перемагати він дуже любив, рівно настільки, наскільки не любив програвати. Виснажлива спека того дня стрімко наближала логічну розв'язку. Враз небо затягнуло чорними низькими хмарами. Закривши собою сонце, вони кинули на землю велетенську тінь, яка відразу поглинула все село. Здавалося, настав уже вечір. Михайло знав, що часу у нього обмаль, тому вирішив решту шляху до свого дому пробігти, щоб встигнути до дощу і не змокнути. Долаючи зустрічні пориви вітру, він чимдуж мчав додому, залишаючи за собою хмару пилюки та обминаючи калюжі від попереднього дощу. На літній кухні, посеред кухонного інвентарю, поралася жінка старшого віку. Вона готувала їжу для свого онука, який десь мав би вже повернутися додому, як завжди змучений і дуже голодний. На ділянці перед хатою росли високі горіхи по сусідству з величезною яблунею зі звислими соковитими плодами. За хатою густо зародили маленькі солодкі груші, які дуже любив Михайло. «Я тут!» – пролунав дзвінкий дитячий голос неподалік. «Де тут?» Вийшовши на поріг, жінка почала поглядом шукати свого онука, який за мить з'явився біля криниці, важко дихаючи та набираючи відро свіжої прохолодної води. «Де ти був цілісінький день?» – запитала вона. «Грав з хлопцями в футбол», – задоволено відповів хлопчина. «Добре, хоч під дощ не потрапив, а то змок би до нитки». «Не потрапив би», – впевнено відповів хлопець. «Звідки знаєш?» – перепитала його бабуся. «Я дуже швидко біг, а тут недалеко було, тому знав». «Після футболу ще й швидко біг?» – запитала здивовано бабця. «Так, а що тут такого?» «Ой, Михайлику, ти, напевно, хочеш стати спортсменом, коли виростеш?» Зі щирою цікавістю запитала вона. «Бігати цілий день по полю, а потім ще й прибігти додому?»
Не знаю, бабцю, в футбол я грати люблю. Хто переміг сьогодні? Перебила його бабця. Ми! Радісно вигукнув Михайло і відразу продовжив. Я забив за свою команду усі 4 голи. Радість хлопця аж розпирала. Ти завжди забиваєш більше всіх. Ти молодець, похвалила внука бабуся, яка завжди щиро пишалася ним. За вікном шумів рясний дощ, що супроводжувався сильними та різкими, наче постріли, поривами вітру. Десь неподалік об щось тверде ритмічно стукав шматок бляхи, а стрімкі потоки води вимивали на подвір'ї цікавий візерунок, розтікаючись у різні боки в абсолютно хаотичному порядку. Михайлові подобалося спостерігати за дощем, і цього разу він, стоячи на порозі літньої кухні, простягав руки на вулицю, намагаючись упіймати теплі краплини літньої зливи. Хоча він дуже хотів їсти, а за столом вже чекав запашний бабусин борщ зі сметаною та свіжою домашньою зеленню, він ніяк не міг відірватися від цього заняття. Було щось заворожливе у розбурханій стихії, яка панувала навколо, і Михайло всім своїм нутром відчував її силу. «Чому ти не їси, Михайле? Вистигне все!» Як би не старалася бабця Ганна, вона не могла злісно сварити свого внука. Надто любила його. «Вже йду!» – спокійно відповів він. «Давно пора!» – задоволено промимрила бабця. Хлопчик сів за стіл і взявся за смачний бабусин борщ, смак якого, як і літні дощі в своєму рідному селі на Львівщині, він буде часто згадувати багато років потому. Частина 3. Динамо. Минали роки, Михайло дорослішав, і його схильність до спорту проявлялась дедалі яскравіше. Спортивні вправи та ігри давались йому дуже легко, він був кращим майже у всіх спортивних дисциплінах. Його батьки були будівельниками і невдовзі переїхали до Львова на вулицю Джохара Дудаєва, яка в ті часи називалась вулиця Лермонтова. Зовсім невеличка, протяжністю всього 220 метрів, вона розташована у центральному Галицькому районі Львова, з'єднуючи проспект Шевченка та вулицю Стефаника. По всій її довжині, зрештою, як і у всій центральній історичній частині міста, компактно розмістились красиві невеличкі будинки, які увібрали в себе архітектурні стилі різних часів, а також дух епох, які вони встигли побачити впродовж декількох століть свого існування. Зовсім неподалік, на такій же схожій центральній вулиці, розташовувалась школа, яку відвідував Михайло, і секцію футболу теж. Тренуватись він любив, і робив це з великою наполегливістю та ентузіазмом, не пропускаючи жодного тренування. Але пізніше звичайні життєві обставини, а саме переїзд в інший район міста, змінили все його подальше життя. Нове помешкання на вулиці Гайдара, тепер академіка Лазаренка, що неподалік Державної податкової інспекції по вулиці Стрийській. Разом з переїздом в інший район довелося змінити школу. Новою для нього стала середня школа номер 27, розташована неподалік Академії мистецтв за адресою Іларіона Свинціцького, 15. Залишившись без занять спортом, Михайло довгий час ходив засмучений та без настрою. Не маючи бажання ходити в школу та робити домашнє завдання, всі його дії не були позначені тією позитивною енергією, яка переповнювала його зазвичай. Він робив усе просто за звичкою, і тому, що так було треба, а не тому, що йому цього хотілося. Після уроків він любив гуляти містом разом з кількома однокласниками, досліджуючи цікаві вулички та розглядаючи оригінальні стародавні будинки, яких у Львові дуже багато.
Батьки поверталися з роботи пізно, тому часу на прогулянки було багато. Навчання відійшло на другий план. Йому хотілося багато рухатися, роздивлятися місто. Зайва енергія, яка вивільнилась із-за відсутності тренувань, заважала йому концентруватись, щоразу спонукаючи кудись іти. Так тривало впродовж кількох місяців, доки якось він разом з друзями не зайшов далеко від свого дому. Вулички в цьому районі міста були дещо іншими, хоча і багато в чому схожими. Тут росло багато дерев, які створювали затишну, комфортну тінь, прикриваючи своїми пишними кронами розкішні приватні будинки, багато з яких були споруджені ще в 19 столітті. Кожен з цих особняків, в яких жили заможні та впливові люди, військові генерали, професори та чиновники високого рангу, відрізнявся один від одного своїм унікальним стилем. А серединою цієї не надто широкої зеленої вулиці пролягала трамвайна колія, по якій курсував трамвай, дуже влучно доповнюючи атмосферу цього району. «Сюди!» Махнувши рукою своїм товаришам, Михайло вказав їм у бік невеличкого провулка, який з'єднував дві вулиці між собою. «А там що?» – весело поцікавився один з товаришів. «Я не знаю», – відповів Михайло і додав. «Пішли глянемо». «Пішли!» – в один голос підтримали його друзі. Спускаючись по розміщеній під кутом дорозі з наплічниками, хлопці швидко збігли бетонними сходами вниз і, пробігши ще кілька метрів, опинилися посередині невеличкого перехрестя, яке за своєю формою нагадувало літеру «Т». «Куди далі підемо?» – переглянулися між собою. «Можемо прямо», – вказавши напрямок руху, запропонував Михайло. І, не встигнувши ступити й кроку, передумав. Його зупинив дивний звук. «Що це за звук? Чуєте?» – запитав він товаришів, які зупинилися і мовчки вслуховувались у навколишній простір. «Чуєте?» – вигукнув один з його товаришів. «Звук доноситься з цього будинку». Звук, який доносився від невеличкої, продовгуватої, одноповерхової будівлі, яка стояла поруч, повторювався періодично та віддалено нагадував гуркіт важкої техніки, а інколи грім, чим одразу привернув увагу дітей, які підійшли до цієї будівлі впритул. На її фасаді, на білій дерев'яній дошці, розміром приблизно 1,5 на 2 метри, красувався логотип спортивного товариства «Динамо» у вигляді прописаної блакитною фарбою великої букви «Д». Підійшовши до подвійних вікон з широкими підвіконниками, розділених на безліч невеличких квадратних секцій, вони почали зазирати всередину. Спочатку їм було важко зрозуміти, що саме там відбувається, але вивіска свідчила, що там проходить тренування. Багато хлопців, одягнені в борцівські куртки білого кольору, а також у спеціальні штани чи звичайні шорти, виконували різноманітні кидки. Робили вони це з такою вправністю та швидкістю, що відразу зрозуміти, як робити цей кидок було важко. Суворий, молодий, широкоплечий тренер середнього зросту, який стояв спиною до вікна, голосно давав команди, які його підопічні миттєво виконували. «А зараз кожен робить по 50 кидків на швидкість!» Повертаючи головою з одного боку в інший, командував тренер. «Міняємось самостійно! Почали!» Після цієї команди звук від падіння людей на борцівський килим почав доноситись на вулицю іще з більшою силою та інтенсивністю. Від цього видовища Михайлові перехопило подих. Спортсмени, спритні й сильні, які без жодних вагань синхронно виконували усі команди тренера, в його очах виглядали справжніми бойовими машинами, і в цю мить він раптово захотів бути схожим на них,
стати частиною того, що відбувалося там за вікном, у середині спортивного залу. Він стояв, затамувавши подих декілька хвилин, аж поки не відчув, як хтось смикає його за рукав. «Міша, пішли! Нам уже час повертатись додому!» – промовляв його товариш, на якого побачене через вікно спортивного комплексу не справило жодного враження. «Ти бачив, як вони там?» – запитав у нього Михайло, якого по-справжньому вразили борцівські тренування. «Ну і що там такого?» – здивувався його шкільний товариш Андрій, доки інші хлопці Петро та Володя жваво обговорювали останні шкільні новини. «А ти не бачиш, що?» – обурився Михайло. «Подивись, як вони швидко кидають один одного, яка в них має бути для цього сила та спритність. Ти можеш собі це уявити?» «Для чого мені це уявляти?» – щиро здивувався Андрій. «І взагалі, я не розумію, для чого кидати один одного на підлогу. Це ж, напевно, дуже боляче», – продовжив він. «Ну а ви бачили?» Михайло звернувся до решти своїх товаришів, які стояли осторонь, шукаючи в них підтримки, але вони, не відповівши, лише махнули рукою. Тоді Михайло вперше в житті зрозумів, що далеко не всі люди, які його зараз оточують, є тими людьми, з якими він йтиме разом нога в ногу по життю. Що не всі вони розділяють його інтереси, і не всі вони хочуть і будуть підтримувати його в тому, чого він палко прагне зараз і буде прагнути в майбутньому. Це не було чітке усвідомлення дорослої людини, а радше відчуття чи навіть якась інтуїтивна здогадка, яка з'явилась в його дитячій свідомості, але спонукала його надалі робити правильні висновки та діяти відповідно до них. Наступного дня, прийшовши до школи, він прийняв для себе рішення, що одразу ж після уроків піде один під вікна спорткомплексу і довго стоятиме, спостерігаючи за тренуванням. Для чого йому це було робити, він пояснити не міг. Але дуже сильно хотілося знову побачити, як проходить тренування в борців. Уроки тяглися цього дня нестерпно довго, і Михайло відверто нудився на них, підпираючи голову то однією, то другою рукою, за що отримував словесні зауваження від учителів, до чого, відверто кажучи, того дня йому було байдуже. Насилу дочекавшись завершення навчального дня, не сказавши своїм товаришам ні слова, Михайло швидко зібрав свої підручники та зошити, закрив ковпачком чорнильну ручку і кинув її разом з невеличким сірим пеналом у наплічник. Дорога до залу від його школи була неблизькою. Швидким кроком він ішов 30 хвилин. Вирішивши не користуватись громадським транспортом, він весело прямував вулицями міста і за звичкою розглядав старенькі будинки навколо. Повз нього періодично з гуркотом, який було чути за багато десятків метрів, проїжджали трамваї різних маршрутів, вщент набиті пасажирами із втомленими та заклопотаними обличчями. На вулиці красувалась пізня осінь. Погода була сонячною і теплою, як для цієї пори року. Йому залишилось пройти ще зовсім трішки, і ось невеличка будівля вже виднілася зовсім поруч, і він, пришвидшивши крок, наскільки це було можливо, попростував одразу до вікна. Почала різати вухо тиша, яка панувала на вулиці. Не було чутно тих самих звуків, які привернули його увагу до цього місця вчора. Михайло підійшов до вікна, почав вдивлятися всередину і розчарований відійшов від нього на кілька метрів. В залі нікого не було. Покрутившись кілька хвилин, він подумав, що прийшов сьогодні надто рано і вирішив зачекати. Допитливість змусила його знову підійти до вікна, ставши ногами на невеличкий шматок бетонної плити, яка лежала під вікном, і, тримаючись обома руками за віконну раму, він намагався підтягнутися якнайвище в надії розгледіти якісь нові деталі приміщення, яких він не побачив вчора. «Ей, малий!
Якого ти там виліз? Пролунав голос десь зовсім близько. Михайло злякався і ледве не впав з вікна. Давай злазь, я до тебе звертаюся. Михайло ще не бачив, хто саме до нього говорить, але, судячи з інтонації, розумів, що це хтось старший за нього. Він зістрибнув з вікна і повернувся в той бік, звідки лунав голос. До нього швидко наближалися троє старших хлопців з перекинутими через плече спортивними сумками. Усі вони були широкоплечі, їхня будова вказувала на те, що спортом вони займаються вже тривалий час. Рельєф на їхніх руках і ногах промальовувався навіть крізь одяг, а жорсткий погляд кожного давав зрозуміти, що жартувати з ними не варто. «Що ти забув на нашому вікні?» Одразу в лоб запитав Михайла один з них, одного погляду на якого було достатньо, щоб зрозуміти, що він цій компанії головний. «Я просто хотів подивитись», – відповів Михайло, намагаючись не виглядати розгубленим. «А чого ти там не бачив?» Підійшовши впритул, запитав головний, доки товариші обступали малого зі всіх боків. «Я хотів глянути, як там тренуються». Михайло розумів, що вигадувати щось не було змісту, бо ці здоровані із суворими очима, зрозумівши, що їх обманюють, не подарували б йому цього точно. «Вчора випадково побачив, мені дуже сподобалось, хотів подивитися ще», – тихо сказав він. «Сподобалось йому. Ну і що тепер?» Не договоривши фразу до кінця, темноволосий хлопчина пильно вивчав Михайла. «Нічого». Відчуваючи, що перевага явно не на його боці, тихо відповів Михайло. «А як можна потрапити до вас на тренування?» Раптово запитав він. Деякий час хлопці, переглядаючись між собою, сміялись і кидали жартівливі фрази, даючи зрозуміти Михайлу, що це погана ідея. «Ти думаєш, що це так легко, як виглядає?» – запитав його темноволосий. «Нічого такого я не думаю», – різко відповів Михайло. «І взагалі, я не шукаю легких шляхів». Остання його фраза викликала сміх в трьох спортсменів. «Ну-ну, усі ви так кажете, а потім після першого тренування пропадаєте і більше не повертаєтесь», – вставив фразу інший, зі світлим русявим волоссям, нижчий, але в 1,5 рази ширший за Михайла хлопець. «Якщо прийдеш, ми тебе поламаємо», – сказав третій, теж невисокий і широкий в плечах, і взяв Мішу з такою силою за обидві руки, що він не тільки не міг вирватися з цього захвату, в якусь мить відчув хрусткість своїх передпліч. «Зрозумів мене?» – запитав він. «Я однаково прийду», – тамуючи біль, випалив Михайло, чим здивував трійцю, яка явно не очікувала такої відповіді від худорлявого та молодшого хлопця. «Пусти його, Сергію!» – сказав темноволосий. «Твоє щастя, що тебе ми побачили, а не Федорович. Тоді б ти точно по шиї дістав». «Хто такий Федорович?» – розгублено перепитав Міша. «Ти казав, що хочеш до нас на тренування?» «Хочу, дуже!» Після Михайлових слів всі троє загадково усміхнулись. «Приходь завтра на 6 годину в зал, але без запізнень», – наголосив лідер трійці. «Заодно і дізнаєшся, хто такий Федорович». Після цієї фрази усі троє дружно засміялись, чим викликали неабияку тривогу в Михайла. «Я буду», – впевнено мовив хлопець. «Подивимось, говорити всі вміють», – зверхньо відповіли хлопці і пішли до входу в спортивну споруду. «Буду», – повторив ще раз їм навздогін Михайло, обурений тим, що його слову не вірили і ставились як до пустих балачок. «Завтра побачимо, який ти». Кинувши наостанок цю фразу, хлопці, демонструючи усім своїм виглядом Михайлові
що вони і так витратили на нього забагато свого часу, зайшли всередину будівлі, зачинивши за собою невеличкі дерев'яні двері. Михайло так і залишався стояти на вулиці біля спорткомплексу, уважно роздивляючись невеличкі дерев'яні двері, які відділяли його від чогось нового та незвіданого, чогось такого, що притягувало його з незборимою силою. Всю дорогу до свого дому він боровся з почуттями, які нахлинули і вирували. З одного боку він був засмучений і трохи наляканий теплим прийомом спортсменів. Думка про те, що ж буде з ним на тренуванні, якщо його пообіцяли там поламати, не йшла з його голови. Надто свіжими були відчуття на його передпліччях, оскільки він досі відчував міцний хват сильних пальців. З іншого боку, тепер він просто не міг не прийти, бо ці хлопці сміятимуться з нього і вважатимуть його боягузом. Михайло боягузом ніколи не був. Тому, незважаючи на всі тривожні думки, рішення його було однозначним. Він завтра прийде на тренування. Прокручуючи раз за разом в своїй голові сцени того, як його нещадно кидатимуть об борцівський килим, намагаючись травмувати і зробити якомога боляче, Михайло, вулиця за вуличкою, непомітно наближався до свого дому. Коли зайшов в квартиру, батьків ще не було. Міша зняв свій шкільний ранець і акуратно поставив на стілець біля письмового столу. Потрібно було робити домашнє завдання, але всі його думки були зовсім про інше. Вони линули в завтрашній день, у зал «Динамо». Через якийсь час з роботи повернулися втомлені батьки. Тато Степан, як завжди, запитав сина, чи все в школі гаразд, і чи виконав він домашнє завдання. Михайло відповів, що вже доробляє. Мама, яка за паспортом була Антоніна, але всі звертались до неї Анна, взялася готувати вечерю, яку з нетерпінням очікували батько і син. «Чуєш, тату?» – запитав Михайло, відірвавшись від зошита. «Що?» – спокійно відповів Степан. «Я обрав спорт, яким хочу займатись», – продовжив малий. «На футбол я ходити перестав, але мені сподобався інший вид». «Цікаво, і що?» – серйозно перепитав батько. «Боротьба», – просто відповів Михайло. «Несподіваний вибір. З футболу відразу на боротьбу? Як ти взагалі додумався до цього?» – питав здивований батько в сина. «Я гуляв з друзями і випадково побачив через вікно залу тренування самбістів». Зробивши невеличку паузу, хлопець продовжив. «Мені дуже сподобалось, вони так кидали один одного». В цей час у кімнату зайшла здивована мати хлопчика і почула їхню з батьком розмову. «Боротьба? Самбо?» – обурливо втрутилася вона. «Ти хочеш, щоб тобі там руки повикручували? Чи, може, ще щось гірше?» Вона дивилась на Михайла. «Ходив би собі на футбол. Чим тобі там не подобається?» «Але я хочу...» – почав і знітився від бурхливої маминої реакції Михайло. «Що ти хочеш, щоб тебе там покалічили?» – правила своє. «Я не дам їм цього зробити!» Подивившись прямо в очі матері, із впевненістю дорослої людини відчеканив Михайло. І в цю мить у розмову втрутився батько. «Заспокойтесь обоє!» – спокійно мовив він. «Сину, скажи мені, ти справді хочеш займатися боротьбою?» «Дуже!» – коротко і впевнено відповів Михайло. «Ти розумієш, що це твоє рішення, воно дуже серйозне. Там тебе ніхто гладити по голові не буде», – пояснив батько. «Я все розумію», – наполягав на своєму Михайло, почергово дивлячись в очі то батькові, то мамі. «Зрештою», – після коротких роздумів почав Степан, – «ти вже досяг того віку, коли тобі час учитись робити власний вибір». «Який такий вибір? Він ще малий»,
емоційно втрутилась Анна. Зачекай! Все так же рівним та спокійним тоном сказав батько. Нехай спробує, може якраз це його, а ти так одразу покалічить. Чого б це його мали калічити? Ти бачив тих борців? Не вгавала Анна. Вони здорові, як коні. Нічого, і він таким стане, якщо захоче. Перевівши погляд на сина, Степан завершив. Ми з мамою не заперечуємо. Де, пробуй, тренуйся. Зрештою, піти звідти завжди зможеш. Невимовно радісно було на душі. Михайло був щасливий від того, що зміг переконати своїх батьків, і завтра він піде на своє перше тренування. З іншого боку, він був сповнений тривоги, оскільки дороги назад у нього вже не було. Він знову почав прокручувати в своїй голові картинки, як його болісно кидають об борцівський килим. Намагався собі уявити ступінь болю, викликаного такими жорсткими падіннями, щоразу подумки заспокоюючи себе, адже інші хлопці, які давно займаються самбо, витримали. А значить, він зможе також, він повинен зробити це. Саме з такими думками і настроєм, довго перевертаючись з боку на бік, Михайло врешті зумів заснути. Наступного дня після школи він одразу ж пішов додому. Там його чекала зібрана ще з вечора невеличка спортивна сумка, з якою він раніше ходив на секцію футболу. Звісно ж, борцівської форми він не мав, тому взяв зі собою звичайну футболку, шорти, а також рушник і гумові в'єтнамки. Дорога до залу видалась йому довшою, ніж зазвичай, а ноги від хвилювання були важкими та не хотіли слухатись. Кожен крок давався важко і якось невпевнено, але врешті шлях було подолано. Михайло спочатку відчинив невеличкі металеві двері, які разом з невисоким металевим парканом відгороджували компактне подвір'я залу від решти вулиці. Ступивши кілька кроків усередину невеличкого затишного двору, він опинився якраз перед дерев'яними дверима, у які вчора заходили ті кремезні хлопці. Глибоко вдихнувши, змагаючись сам із собою, Михайло прихилив двері і, подолавши невеличкий тамбур, увійшов до маленької, але затишної кімнати. «Добрий день!» – чемно привітався він з черговою, яка пильно роздивлялася новенького. «Добрий день!» – сухо відповіла вона. «Ти до кого?» «Я на боротьбу!» – спокійно відповів Михайло. «До Євтушова?» – продовжувала допит чергова. «Я не знаю до кого. Я перший раз сьогодні прийшов». Дещо розгубившись від такого детального опитування та пильного погляду старшої жінки, відповів Михайло. «Зрозуміло!» Продовжуючи роздивлятись хлопця, чергова продовжила. «Без тренера в зал не пущу. Чекай його тут. Він скоро буде. От коли він скаже, тоді». «Добре!» – легко погодився з нею Михайло. Двері однієї з роздягалок плавно відчинились, і з неї вигулькнула коротко стрижена голова, яка на короткій товстій шиї майже вросла в могутні м'язисті плечі. Швидким поглядом, оглянувши кімнату, очі спортсмена втупилися в Михайла. «Новенький?» – запитав борець, не входячи у велику кімнату. «Так!» – підтвердив Михайло. «Заходь!» Ківком голови старший спортсмен запросив його в роздягалку, і він зайшов. «Що ти тут забув?» – серйозно спитав його хлопець. «Хочу тренуватись», – відповів Михайло, побачивши, що на лавці сидить ще один хлопчина. Михайло до цього в житті жодного разу не бачив людину, у якої настільки виразно та чітко було б видно кожен м'яз на тілі. Він нагадував античну скульптуру Геракла чи якогось іншого великого воїна. «Красава!» – усміхнувся він і простягнув Михайлові руку. «Саня!» «Міша!» – і потиснув його руку. «Вовчик!»
простягнувши руку, але не встаючи з лавки, сказав другий хлопчина. «Ти маєш якусь форму з собою, Міша?» Продовжив свій допит Саня. «Так!» Акуратно плеснувши долонею по своїй спортивній сумці, яка звисала на його плечі, відповів Михайло. «Взяв шорти і футболку. Куртки я ще не маю», – виправдався Михайло, який почував себе в новій компанії та приміщенні ще дуже невпевнено. «Нормально, на перший раз піде», – плеснувши його долонею по плечі, сказав Саня. «Ти, головне, нести, і все буде в порядку», – продовжив він, сміючись. «Добре», – серйозно відповів Міша, який, на відміну від досвідчених хлопців, не міг розслабитись та перебував у напруженому стані. «Моя тобі порада. Переодягайся швидше, щоб до приходу Федоровича ти вже був готовий», – продовжував Саня, одягаючи шорти та білу борцівську куртку зі спеціальними прямокутними отворами на рівні талії, через які пропихався борцівський пояс, який часто був червоним. «Федорович – це тренер?» – уточнив Михайло. «Так, Михайло Федорович Євтушов, якщо бути точним». Швидко зав'язавши пояс, Саня додав. «Краще йому під гарячу руку не попадатись». «Чому?» – здивувався Михайло, чим викликав просто дикий напад сміху в Сані і Вовчика, який також уже передягнувся в борцівську форму. «Знаєш, малий, це та річ, яку краще самому один раз побачити. Я просто не зможу тобі описати того, як воно тут відбувається». Хлопці продовжували сміятись, але ця розповідь чомусь викликала ще більше хвилювання у Михайла. Переодягнувшись, вони зачепили свої спортивні сумки на девакуватої форми залізні вішалки, яких у гардеробі висіло, мабуть, штук 100, та залишили їх під пильним наглядом чергової. Невеликі кам'яні сходи вивели їх в просторий борцівський зал, в якому вже було кілька людей. Тим часом роздягалка наповнювалась спортсменами, які з наближенням початку тренування почали інтенсивніше сходитись. Загалом в секції тренувалось орієнтовно 40, а інколи і 50 чоловік. Усі були наче на підбір, з розкачаними руками, широчезною м'язистою спиною, товстою шиєю та ногами, схожими на дві колоди. Невдовзі зал заповнився кількома десятками широких спин. Деякі з них просто сиділи, зіпершись до стінки, інші починали потрохи розминатись, хтось обговорював між собою останні новини в світі боротьби. Михайло не був частиною цього всього, він відчував себе чужим, і від цього йому хотілося якомога швидше покинути цей зал. Але бажання з часом стати часточкою цього колективу переважало, і він мовчки сидів біля стіни, стежачи за всім, що відбувається. «Шикуйсь!» – раптово пролунав рішучий та сильний командний голос. І всі дужі молоді чоловіки без жодного слова буквально через секунду стояли вишикувані в одну рівну шеренгу. Раптово в шумному залі запанувала така тиша, що можна було виразно почути віддалені звуки, які доносилися десь з вулиці. Михайло теж стояв у цій шерензі, в самому її кінці, як і належало новачку. Навпроти них опинився кремезний молодий чоловік, середній на зріст, з темним русявим волоссям. Його жорсткий упевнений погляд оглядав усіх, і в цю мить без жодних слів Михайло чітко усвідомив, хто у цій зграї є вожаком. «Ти хто?» – без вступу запитав він Михайла. «Міша, я сьогодні перший раз прийшов», – чисто інстинктивно, ступивши крок уперед, відповів Михайло. «Прізвище в тебе є, Міша?» – жорстко спитав тренер. «Є!» – і не встиг він договорити, як його перебили. «Яке?» Тренер не бажав зволікати жодної секунди. «Левицький!» – спокійно відповів Михайло. «Значить, будеш ти в нас Льова!» – з усмішкою відповів тренер,
чим викликав сміх у всіх в строю. «Мене звати Михайло Федорович Євтушов. Тренуйся зі всіма, не сачкуй. Будеш шлангувати, вижену тебе нахуй. Зрозумів мене?» «Зрозумів», – дещо спантеличений лексиконом тренера відповів Левицький. Він тоді ще не знав, скільки разів у житті йому доведеться чути різні крилаті фрази в стінах цього залу. «Ну, ми скоро побачимо, як ти мене зрозумів», – сказав Євтушов і скомандував. «Рівняйсь! Струнко! Направо! Бігом! Марш!» Вся група, неначе солдати, чітко та синхронно, без жодних слів та емоцій, виконували команди тренера. Тренування розпочалось. Вони бігали по колу, періодично виконуючи різні не надто складні вправи, повторюючи їх за направляючим. Серед цих вправ був біг приставними кроками, одним та іншим боком, біг спиною вперед, прискорення, а також прискорення спиною вперед, імітація підвороту та кидок, і все це в шаленому темпі. Михайло, який звик грати в футбол та багато бігати, доволі легко увійшов у ритм розминки. Часто старші товариші нагло витісняли його з траєкторії бігу, банально виштовхуючи без жодних церемоній. Такий перебіг подій злив Левицького, але він розумів, що зараз діяти нічого не зможе. Надто вже великою була різниця між ними у фізичній підготовці. Під час бігу, без жодних перерв, розпочалась акробатика. Буквально на ходу, не зупиняючись і не зменшуючи швидкості, стрій розділився на два паралельні потоки, в яких усі швидко, в декілька підходів, почали робити спочатку перекид вперед, потім перекид назад, після цього колесо і підйом з розгинанням. Найдосвідченіші з великого розбігу виконували рондат і фляк. Спостерігаючи за тим, як легко і вправно борці крутять акробатичні елементи, Михайло уявляв себе на їхньому місці. Він також хотів володіти цими класними штуками, але сьогодні в нього мало що виходило, і навіть найпростіший елемент – перекид – давався йому кострубато, що викликало насмішки з боку інших спортсменів. «Швидше! Ще швидше!» – викрикував Євтушов, який періодично зиркав на годинник. «Ви сьогодні спите на ходу!» – не вгавав він. «Юнак!» – несамовито викрикнув він. «Що?» – відповів один з спортсменів невисокого зросту, але, як і всі інші, добряче розкачаний, з поломаними, схожими на вареники вухами. Левицький упізнав головного в трійці, яка підходила до нього на вулиці, коли він зазирав у вікно залу. «Скільки ти будеш говорити? Запам'ятай, на чому зупинився, і розкажеш йому в роздягалці!» Криком відповів Михайло Федорович, чим викликав сміх своїх учнів. Розминка все ще тривала, а Михайло вже дуже втомився. Він не звик до такого навантаження, і це було нормально. Усі, хто потрапив у зал «Динамо» та в руки Михайла Євтушова, проходили довгий період адаптації, і багато хто банально не витримував його через великі навантаження та відсутність будь-яких поблажок. Часом тренування були такими, що навіть досвідчені спортсмени, майстри спорту, були на грані втрати свідомості. Що вже говорити про новачків, які лише розпочинали свою спортивну кар'єру. «Так, стали в парах!» – відточеним командним тоном наказав Євтушов. Дуже швидко спортсмени стали подвоє і рівномірно розійшлись по різних краях килиму. Без пари залишився лише новенький Левицький і розгублено стояв на килимі. «Іди сюди!» – махнув йому рукою Євтушов і тут же прокричав: «Бігом!» Михайло швидко підбіг до тренера, не розуміючи, що той від нього хоче, і хвилюючись через це. «Скільки разів підтягнешся?» – запитав Євтушов, кивнувши головою в бік перекладини. «Не знаю», – розгубився Левицький, хоча непогано вмів підтягуватися, але зараз боявся переоцінити свої сили, щоб над ним не насміхався весь зал.
якщо раптом не вийде. Ясно. Ну давай, застрибуй, скомандував тренер. Добре, спокійно відповів Михайло, йдучи до перекладини. Зроби максимальну кількість разів, скільки зможеш. Зрозумів мене? Уточнив Євтушов. Так, відповів Левицький, застрибуючи на перекладину. Враз увага всіх перемістилася з килиму на перекладину, на якій повис новенький. Це була хороша нагода поглузувати з нього, викрикнувши який жарт, і ніхто не хотів пропустити її. Підрахунок Євтушова Михайло почав. Перших 10 разів Левицький виконав легко, так би мовити, на одному диханні, і, зупинившись, подумав вже було зістрибнути. «Куди?» – крикнув Євтушов. «Давай, ти можеш ще!» – командував він. Підтягнувшись через силу ще 5 разів, Левицький провис на перекладині з наміром зістрибнути з неї. Тонко відчувши цю мить, досвідчений тренер відразу скористався ним. «Ти повинен зробити 20 разів!» Тоном, який не залишав Левицькому права вибору, сказав Євтушов і додав. «Якщо не зробиш, я тебе в секцію не візьму!» Михайло, який з останніх сил провис на перекладині, відчув раптовий прилив адреналіну. Він не був пов'язаний з його бажанням залишитися в секції, радше з небажанням зганьбитись перед новим колективом. Але цього адреналіну вистачило ще на 2 рази, і він провис, витративши останні сили. «Ще 3!» – наполягав Євтушов. «Не можу!» – не відпускаючи перекладину, відповів Михайло, відчуваючи на собі погляди борців, які призупинили тренування, спостерігаючи за дійством. Його пальці потрохи зіслизали з перекладини, руки задерев'яніли, і він майже не відчував їх. Спина боліла, але він підтягнувся ще раз. 18! Ще 2! Вимагав Євтушов. Зібравши усі можливі сили, після короткої паузи, Михайло налаштувався ще на 2 рази. Зробивши 19-й раз, він одразу ж зробив і 20-й. Але, втративши останні сили, опускаючись вниз, зірвався з перекладини і зі всього розмаху впав на дерев'яну підлогу. Гуркіт був дуже сильний і викликав сміх у всіх хлопців, які були в залі. Михайло дуже боляче вдарився спиною. Його боліли онімілі від великого напруження руки, а в очах стояли сльози. Він не плакав, стрибувався, хоча і дуже хотів. «Молодець! Хуйо!» – сміючись, сказав Євтушов і, підійшовши, поклав руку Левицькому на плече. «Продовжуй далі в тому ж дусі. Борись постійно з самим собою. Переборюй і ламай себе, тоді буде з тебе толк». Хлопці продовжували підсміюватись, але вже повернулися до тренування так, ніби вони і не дивилися на підтягування новачка. Хоча такий номер з тренером не проходив. «Ви якого хуя тут дико смієтесь, придурки?» – запитав Євтушов. «Чи з вас хтось зміг підтягнутися більше, коли прийшов перший раз?» Усі смішки припинились, і в залі запанувала тиша. «Отож бо! Пацан рекорд встановив, як на перший раз. Молодець!» Повернувшись до Левицького, він гукнув. «А чого ти там відпочиваєш? Тренування не закінчилось. Іди бігом до нього в пару!» Євтушов показав пальцем на одного зі своїх учнів. Михайло Федорович цінував вольових спортсменів і завжди допомагав їм, але розслаблятись він не давав права нікому, навіть титулованим і досвідченим. «А чого до мене?» – обурився хлопчина в білій самбійській курточці, який не хотів стояти з новачком, але одного погляду Євтушова було достатньо, щоб він замовк. Решту тренування Михайло провів в парі з цим хлопцем, з ким ближче познайомився в процесі. Він виявився адекватним і доброзичливим, а також щоразу терпляче пояснював Левицькому техніку виконання різних прийомів у партері та стійці. Михайла дивувала,
невідповідна його невеликим габаритам фізична сила. В одній із вправ, яка була на першому тренуванні, він з невимушеною легкістю закинув Левицького собі на плечі, наче мішок, і легко присів з важчим за себе хлопцем 20 разів, і зовсім не втомився. Коли ж черга дійшла до Михайла, його ноги щоразу підкошувались, і він ледве міг втримати рівновагу, зробивши від сили 5 присідань. Далі була боротьба в партері та стійці, під час якої над Михайлом познущались усі його суперники, зробивши на ньому абсолютно усі прийоми, які вони знали. Незважаючи на те, що особливо його ніхто не жалів і поводили з ним жорстко, ніхто цілеспрямовано не намагався завдати йому травми чи пошкодження. Навіть у деяких ситуаціях досвідчені суперники допомагали йому їх уникнути, даючи поради, які Левицький уважно слухав, іначе Губка вбирав у себе все. Того вечора він з останніх сил, змучений і побитий, прийшов додому. В його тілі не було жодного м'язу, який би не болів. Їсти він не хотів зовсім, оскільки через надмірне перевантаження відчував нудоту. Сил вистачило лише на те, щоб потертими до крові пальцями, шкіра на яких поздиралася об жорстку борцівську куртку, розібрати свою сумку. Випивши склянку холодної води і переодягнувшись, він дійшов до свого ліжка і буквально через хвилину провалився в глибокий сон на своїй прохолодній постелі. Частина 4. Друг. З дня першого тренування минуло кілька місяців. Михайло Левицький почав потрохи адаптовуватись та встиг непогано влитися в колектив, який, скажімо так, був не з простих. Люди тут здебільшого були з простих львівських сімей. Ніхто з них не звик до розкоші чи надмірної уваги до себе. Що більше, були хлопці з сімей неблагополучних, для яких боротьба – це був єдиний шанс у житті пробитись нагору. Саме останні були найзавзятішими та жорсткими на тренуваннях і під час виступів на змаганнях. Клуб жив за жорсткими неписаними законами, які були дуже наближеними до законів вулиці, де зазвичай могли прижитися лише сильні, а здобути авторитет і повагу лише найсильніші духом та тілом спортсмени, які, окрім цього, повинні були мати лідерські задатки та розвинений інтелект. Але найголовнішою людиною в секції, звісно ж, був тренер, який тримав усіх цих так званих звірів на короткому повідці, бо інакше вони б дуже скоро перестали його слухатись і розбіглися б хто куди. За цей короткий період Михайло освоїв головні правила та принципи поведінки в цьому колективі, дотримуючись яких можна було почуватися в цих спартанських умовах нормально, наскільки це було можливо. Також він помітив декілька цікавих речей. Євтушов поважав винятково тих людей, які викладались наповну. Решті діставалося від нього щотренування, і регулярно доводилося чути триповерхову лайку у свій бік. Повелося так, що сам колектив з'їдав таких людей, працюючи як аналог певного імунітету в організмі, не пропускаючи так званих випадкових пасажирів усередину. Багато чого вирішувалось у роздягалці між самими спортсменами доволі жорсткими методами. Про дипломатію в «Динамо» не чули, тому вигравав той, хто був сильнішим, і не дай Боже комусь було піти зі скаргами на погане ставлення до себе, до тренера. Така людина одразу ж отримувала зневагу всього колективу, і її життя в секції ставало настільки нестерпним, що дуже скоро такі спортсмени покидали стіни кузні чемпіонів. «Швидше! Швидше!» – викрикував Євтушов. «Ще швидше!» Ніяк не вгамовувався він. Хлопці виконували одну з найчастіших вправ – кидки на швидкість. Вони стояли по троє для того, щоб той, хто виконує кидки,
не втрачав часу, очікуючи, поки підніметься його напарник, а кидав другого. За час польоту другого перший встигав швидко скочити на ноги і знову підбігти до кидаючого. Кидки робились на максимально можливій швидкості протягом хвилини чи двох, інколи довше. Вправу виконували усі троє, почергово, зазвичай у 4 чи 5 заходів. Вимагаючи в спортсменів дуже багато сил, таке тренування допомагало нарощувати витривалість, швидкість та тренувати вестибулярний апарат. Окрім цієї, були вправи і в рази яскравіші, як, наприклад, так звані тести. Михайло Федорович дуже любив заганяти своїх учнів до наполовину притомного стану, тому часто давав цю вправу після низки інших не менш простих. Він добре знав свою роботу і вмів вибудувати тренування так, щоб спортсмен віддав на ньому усі сили. Для виконання тестів спортсменів розбивали на групи по 5-6 осіб, приблизно однієї ваги та рівномірно розподіляли по килиму. Найкраще було починати цю вправу першим, найгірший варіант був робити її останнім. Той, хто виконував цю вправу, ставав у центр, і на нього по черзі набігали решта 4 чи 5 чоловік з групи, яких він кидав на швидкість 2 хвилини. Одразу після цього, без жодної перерви чи відпочинку, той, хто робив кидки, лягав на спину, і йому протягом хвилини по черзі робили утримання, з якого він мав утекти. Після цього, не встаючи з партеру і зрозуміло, що без паузи, все тому щасливчику, який лягав на спину, і з усієї сили навхрест чіплявся обома руками за відвороти своєї борцівської куртки, одразу двоє суперників з 2 різних боків розривали руки в намаганні завдати больового прийому. Це тривало теж хвилину, будучи лише початком. Далі спортсмени ставали у стійку, де впродовж мінімум 5 хвилин усі по черзі боролись до першої результативної дії з тим, хто був у центрі, по колу змінюючи один одного. І навіть після боротьби знесилений і знеможений спортсмен знову впродовж 2 хвилин починав виконувати кидки на швидкість, після яких його в центрі заміняв наступний. І так тривало доти, доки уся група не виконає цей божевільний за своєю складністю набір вправ. Михайло тренувався дуже старанно, хоча в нього ще не виходило все так, як він цього хотів. Євтушов видав йому стареньку, але доволі пристойну куртку-самбовку, під яку Левицький одягав свої спортивні шорти. Боротись йому подобалось, і Михайло постійно спостерігав власний прогрес. У нього починали вимальовуватись м'язи, його тіло набувало зовсім іншої, так званої борцівської форми. Михайлова бабця, яка залишилася в селі, постійно цікавилася його успіхами та всіляко підтримувала його в своїх листах та під час їхніх зустрічей, які ставали дедалі рідшими. Михайло завжди читав бабусині листи, намагаючись довго не зволікати з відповіддю. Він знав, що вона їх дуже чекає та щиро радіє усім його успіхам. Тривало чергове виснажливе тренування. Після кидків на швидкість почалась боротьба в партері. Динамівська школа була традиційно сильною в цьому аспекті, адже в партері, крім техніки, величезну роль відіграє витривалість і фізична сила, чого в динамівців було вдосталь. Левицькому ще важко давалась конкуренція з досвідченішими, часто старшими та фізично сильнішими опонентами, але він не боявся давати їм гідну відсіч, не шкодуючи себе під час сутичок. Він швидко набирав фізичну форму і прогресував. Ці речі, звісно ж, не залишилися поза увагою його тренера, який не подавав вигляду і не акцентував на прогресі свого учня. Збоку могло здаватись, що він просто не помічає юний талант, але це було зовсім не так. Євтушов, який у своєму житті не звик проявляти прихильність словесною похвалою, робив це дещо по-іншому.
Він приділяв багато уваги саме тим спортсменам, в яких він бачив талант і бажання працювати. Сказати, що їм було важко, не сказати нічого. Жорсткий та вимогливий, він слідкував за кожною вправою, кожним повторенням і змушував переробляти, якщо йому щось не подобалось. Сперечатись з ним було рівноцінно вильоту секції. Тренерський авторитет був непохитним. Покидати секцію ніхто, звісно ж, не хотів, бо це було дуже соромно, і в кожного хлопця були свої амбіції в спорті. В когось вони були більші, в когось менші, а були й такі, хто одразу знав, чого він хоче в цьому житті. І саме вони старались на тренуваннях найбільше. Знав, чого хоче від життя і Михайло. Він хотів перемагати усіх своїх суперників, незалежно від їхнього віку, ваги чи зросту. Йому хотілося стати найкращим у боротьбі, і він робив для цього усе, що міг. Наприклад, коли Євтушов казав крутити всім гирю хвилину, Левицький крутив її довше. Віджимань чи підтягувань він завжди робив на кілька разів більше, ніж вимагалося, незважаючи на свою безмежну втому. Це важко собі навіть уявити, бо тренування були дуже виснажливими, і багато хто просто не витримував, назавжди залишаючи стіни Динамо. Але в юного Левицького завжди знаходилась мотивація і сили, щоб робити трішки більше. По завершенню тренування на килимі всі борці без винятку пішли в зал важкої атлетики, де продовжили інтенсивно працювати, тягаючи залізо під наглядом тренера, який задавав темп та засікав час на кожному розставленому по колу снаряді. «Молодці! Працюємо!» – стимулював Євтушов, уважно спостерігаючи за всіма. «Федорович, а можна мені вже додому?» – жартома попросив один зі спортсменів. «Я запізнююсь!» В «Динамо» жартувати любили. Це був хороший і чи не єдиний спосіб розрядки під час важкої праці. Євтушов на тренуваннях відчував себе дуже впевнено. Він ніколи не лазив за словом в кишеню, і ті, хто знав його особисто, досі часто користуються його крилатими фразами, які вкарбувалися в пам'ять багатьох поколінь борців. «Іди до мене!» Користуючись невеличкою паузою, гукнув жартівнику Федорович. «Ага!» Жваво підбіг він, не помічаючи, що погляди усіх досвідченіших борців уже прикуті до нього. «Покажи так!» Федорович зігнув руку в лікті, демонструючи йому свій величезний біцепс. «Для чого?» – здивувався той. «Показуй! Можливо, відпущу тебе додому!» – сказав при всіх Євтушов, чим одразу ж надихнув юнака до дії. Відступивши крок назад, Євтушов приклав свою долоню ребром до чола так, ніби він прикривається від сонця, або намагається розгледіти якийсь предмет на дуже великій відстані. Ці рухи супроводжувались пристойною акторською грою, якою він показував, ніби намагається справді щось розгледіти, дивлячись на зігнуту в лікті руку свого учня. «Ніхуя не бачу! Іди ще качайся!» Раптово сказав тренер із широкою усмішкою на обличчі, чим спровокував приступ сміху серед своїх учнів. «Додому тобі ще рано!» Михайло Левицький і його новий товариш, Ігор Соколов, стояли дещо осторонь, лише усміхаючись з цієї ситуації. Вони добре вивчили характер свого тренера, тому подібних речей собі не дозволяли. Ігор був молодшим від Михайла на 3 роки, що було істотною різницею, але вже тоді він подавав великі надії, будучи дуже талановитим та перспективним юним спортсменом. Ці двоє щодня любили аналізувати своє тренування дорогою додому, аналізуючи свої помилки та вивчаючи слабкі місця. Хлопці горіли та жили боротьбою, тому приділяли їй увесь свій час. Вони не часто стояли в парі, оскільки Левицький був важчим за свого товариша, але, борючись один з одним,
вони завжди намагалися робити це акуратно, щоб не травмувати товариша. Не йдучи на надмірний ризик у боротьбі між собою, хлопці боролись по-чоловічому жорстко, цілковито вкладаючись у кидки та атакувальні дії в стійці та партері. «Щось я сьогодні дуже змучився», – сказав у роздягалці Ігор Соколов, складаючи свою наскрізь мокру від поту самбовку спортивну сумку. «Федорович зараз скажено нас ганяє, як ніколи», – підтвердив його слова Левицький. «Нічого, зараз прийдеш додому, добре поїж і лягай спати», – порадив він, підійшовши ближче до товариша. «Щодо поїсти, це точно, а заснути я вчора довго не міг», – поскаржився Соколов. «Чому?» – здивувався Левицький, який засинав миттєво від шаленої втоми. «Від перевтоми все тіло болить, кожен м'яз, повернутись на бік боляче», – відповів Соколов. «В мене те саме», – додав Михайло, дещо згадавши. «І коліно мене теж болить, не дуже, правда, та неє періодично». «А з коліном в тебе що?» – здивувався Ігор. «Ти ж неначе травм ніяких не мав». «Тут не мав, але я ще у футбол грав», – пояснив Левицький. «На футболі травмував коліно?» – запитав Соколов. «Не те, щоб травмував. Упав якось невдало, додому потім ледве докульгав, але за кілька днів знову бігав», – розповідав Михайло. «Ну, це ти погано зробив, Міша. Треба було до лікаря звернутись», – повчальним тоном сказав Соколов. «Треба було», – задумався Левицький і продовжив думку. «Ну ось, тепер у мене нога періодично ниє, особливо після навантажень». «Нічого, закачаєш потрохи і буде як нова», – підтримав його Соколов. Розмовляючи, хлопці спакували свої спортивні сумки, у які поклали мокрі після душу рушники, резинові капці, а також борцівську форму. В той час майже всі тренувались босі, оскільки спеціалізоване взуття, або ще, як їх називають, самбетки, траплялись нечасто і надягали їх хіба на змагання. Помалу зібравшись, вони закинули на плечі спортивні сумки та попрямували до виходу. В ті часи тренування відбувалося в двох спортивних залах. Перший, або, як його ще називали, старий зал, був розташований за адресою Академіка Єфремова, 86А. Другий зал, відомий у місті як відкритий басейн «Динамо», розташований на вулиці Василя Стуса, 4. Тренування в цих залах відбувалося через день, об 11 та 18 годинах відповідно. Підхід був жорсткий і професійний. Тих спортсменів, які ще навчалися в школі, часто переводили в спортінтернат, де в них була змога тренуватись зранку і ввечері. Дорослі ж спортсмени зазвичай були військовослужбовцями, головним завданням яких було тренуватись і здобувати залікові бали в офіційних стартах на всіх можливих рівнях, починаючи від обласного і закінчуючи чемпіонатами Європи та світу. Навчались спортсмени найчастіше у Львівському державному інституті фізичної культури на кафедрі важкої атлетики, боротьби та фехтування на денній чи заочній формі. Через цей інститут, заснований в 1946 році на базі технікуму фізичної культури і який у 2006 році розпорядженням Кабінету міністрів України став університетом фізичної культури, пройшло чимало талановитих спортсменів, серед яких чемпіони світу та олімпійські чемпіони. І саме на кафедрі важкої атлетики, боротьби та фехтування працювала Євтушова Лариса Фролівна, дружина легендарного тренера, який тягнув за вуха більшість своїх учнів, які весь свій час присвячували спорту, не маючи змоги нормально навчатись. Та й про яке навчання могла йти мова, якщо всі провідні спортсмени
більшу частину року проводили на зборах. Збори відбувалися в різних містах та тодішніх радянських республіках – Одеса, Конча-Заспа, Крим, Ташкент, Підмосков'я або спортивні бази в Карпатах, і не тільки. Вибір був величезний, і головне, усе було абсолютно безкоштовно та доступно. Звичайно, такий щільний графік та можливість постійно наборюватись з кращими спортсменами Союзу давали свої результати, і рівень львівських динамівців зростав від зборів до зборів. Також Михайло Федорович мав вплив для того, щоб влаштовувати своїх учнів в армію, а також призивати на службу до Львова сильних спортсменів з усіх куточків величезної країни, що давало змогу зібрати та, найголовніше, втримати без перебільшення одну з найсильніших самбійських команд світу того часу, яка згодом почала виступати із дзюдо. Відбувалося це тому, що першочерговим видом спорту завжди було самбо, і лише після введення дзюдо в програму Олімпійських ігор у 1964 році вітчизняні секції самбо почали паралельно розвивати дзюдо. Хоча серед військовослужбовців України і дотепер проводяться змагання з самбо, а не з дзюдо. Незважаючи на свою молодість, Левицький із Соколовим уже тоді вміли глибоко проаналізувати того чи іншого опонента і разом, порадившись, підібрати правильну тактику боротьби з ним. Не можна боротись з різними супротивниками лише за однією накатаною схемою, оскільки кожен бореться завдяки своїм індивідуальним антропометричним даним. Один суперник дуже високий, і йому зручно робити підхват і задню підніжку, використовуючи свої довгі ноги. Інший від природи наділений неймовірною фізичною силою і намагається пройти в ближню боротьбу, щоб вирвати суперника на боковий переворот, чи, зблизившись, кинути кидком через груди, або банально заламати його на задню підніжку. Трапляються і зовсім невисокі спортсмени з низьким центром ваги, під яких практично нереально підвернутись кидком, і які класно і швидко проводять кидок з колін, буквально влітаючи під суперника. Варіацій того, який може бути суперник, є безліч, але трапляються такі, які однаково добре поєднують техніку, швидкість, витривалість, спортивний інтелект та фізичну силу. І саме такі борці за наявності в них сильного спортивного характеру, бойового духу та, не побоюсь цього слова, удачі, внаслідок важких тренувань та змагань стають чемпіонами. «Ігорю, як ти думаєш, для швидкості які вправи краще підуть?» – запитав Михайло товариша дорогою додому. «Тут багато різних варіантів», – з ентузіазмом відповів Соколов, який завжди з радістю ділився своїми знаннями. «Ну які, наприклад?» – уточняв Левицький. «Однозначно кидки на швидкість, підтягування на вибух», – почав Соколов. «А ще?» – допитувався Левицький. «Постав собі важкоатлетичні плінти і вистрибуй на них з диском у руках. Візьми хоча б кілограмів 10 для початку». Соколов дещо задумався і додав. «Ну і на стадіоні ривки, і під гору теж». «Багато всього», – підвів підсумок Левицький. «Ну а ти робиш так?» – запитав його Соколов. «Звісно ж роблю, а ти?» «І я», – підтвердив Соколов. Хлопці мовчки пройшли кілька десятків метрів. Втома давалася в знаки. Бажання і сил багато говорити у них не було. Михайло копнув невеличкого камінця, пригадавши своє футбольне минуле, і він швидко полетів вздовж тротуару. Ігор повторив те саме з іншим камінцем, відправивши його слідом за першим. І він весело, підстрибуючи, неначе живий, віддалявся все далі й далі, порожньою вулицею. «Що саме ти хочеш від занять спортом, Льово?» Раптово порушивши тишу, запитав Ігор.
«Перемагати! Стати найкращим!» – відповів здивований Михайло, який не очікував такого запитання. «Я теж», – сказав Ігор. «Думаєш, у нас вийде?» «А куди ж ми дінемось? Вийде!» Усміхнувшись, упевнено відповів Михайло, і обоє втомлені, але в хорошому настрої попрямували додому. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 5. Перші змагання. Підготовка борців до змагань передбачає, окрім відпрацювання різних прийомів та технічних елементів, також значну фізичну та функціональну підготовку. Під час тренувань на килимі кожен борець виконує різноманітні акробатичні елементи, а також робить розтяжку. Все це разом з різними командними іграми сприяє всебічному розвиткові кожного спортсмена, готує його мозок та тіло до різних несподіванок, які виникають під час змагань. Також під час виконання різнопланових вправ тренер має нагоду оцінити функціональний рівень свого спортсмена, що дає йому змогу прийняти правильне рішення щодо участі його в тих чи інших турнірах. Одним з видів тренувань, який закарбувався в пам'яті кожного, хто пройшов через Динамівську школу тих часів, була так звана «змійка» на стадіоні «Україна», який у ті часи називався «Дружба». Близьке його розташування до борцівського залу на вулиці Стуса, 4 робили його зручним місцем для проведення бігових тренувань. Цей стадіон був відкритий у 1963 році у Снопківському парку неподалік центральної частини міста. Зводили його упродовж 3 років цікавим способом – методом народного будівництва, а саме кожне велике підприємство Львова відповідало за свою ділянку об'єкта. За кілька років стадіон було збудовано і введено в експлуатацію, що сприяло проведенню на ньому тренувань. «Швидше! Не збавляємо темп!» – кричав Євтушов зі секундоміром у руках. «Ви сьогодні дуже сонні!» Тоді ще зовсім молодий Євтушов, якому на той час було всього 28 років, дуже часто сам тренувався разом зі своїми учнями. Будучи в дуже пристойній фізичній формі, він бігав та качався разом з ними, задаючи тренуванню шалений темп, який усі повинні були обов'язково витримувати. Слабкості в «Динамо» не пробачали нікому. А той, хто не впорався із завданням, чув на свою адресу багато цікавих висловів і мав на вибір 2 шляхи. Перший – легший – банально покинути спортивну секцію. Другий – важчий. І його зазвичай обирала меншість, зціпивши зуби, продовжували тренуватись, щоб рано чи пізно стати в один ряд зі всіма. Михайло Левицький обрав для себе другий шлях – важчий шлях. І робив такий вибір не лише в спорті, а й у житті загалом. Уже тоді, долаючи перші труднощі на початку своєї спортивної кар'єри, він почав загартовувати своє тіло і дух для усіх випробувань, які чекали на нього в майбутньому. Виснажливі тренування забирали усі його сили та вільний час, але розбудили в ньому азарт. Щоразу, йдучи на тренування, Левицький знав, що Євтушов обов'язково загадає якісь нові вправи та методи заганяти своїх учнів до потемніння в очах, і він сприймав кожне нове випробування як виклик – бій насамперед зі самим собою. Михайло йшов у зал битись, незважаючи на біль, втому, фізичне та емоційне виснаження, полишаючи стіни рідного «Динамо» щоразу трішечки кращим, ніж він туди заходив кількома годинами раніше. Біжучи по кам'яних сходах глядацьких секторів стадіону,
щоразу зверху, а потім, пробігши невеличкий прямий шматок знову сходами вниз, і далі, після прямої, знову вверх. Левицький думав лише про те, щоб не закрутилась голова, і він банально не впав з вузьких сходів вниз під ноги своїм товаришам, які бігли позад нього. Погода була літньою, у свої права вступив червень. І незважаючи на те, що тренування розпочалось об 11 ранку, було спекотно. Михайло біг одним з перших. Попереду були лише найдосвідченіші спортсмени, майстри спорту, які в секції вважались елітою. Позаду бігли усі інші, і всі вони разом утворювали живий ланцюг довжиною в 4 десятки чоловік. Сьогоднішній біг давався Левицькому особливо важко. Можливо, через втому як фізичну, так і моральну. А можливо, банально сьогодні був не його день. В спорті високих досягнень таке теж часто трапляється. Коли за абсолютно однакової формули підготовки до змагань та, здавалося б, за абсолютно однакових умов, на одних змаганнях спортсмен працює неначе заведений, його очі горять і все в нього виходить – кидки, контратаки, боротьба в партері, тактична лінія ведення сутички і, як наслідок цього, медаль. То на інших, за ідентичних умов, ноги і руки спортсмена неначе зроблені з вати, реакція сповільнена, рівень витривалості низький, а боротьба млява і абсолютно нединамічна. І ось саме вміння підвести себе до змагань в оптимальних фізичних і психологічних кондиціях відрізняє досвідченого спортсмена, майстра спорту, від початківця, навіть якщо цей початківець демонструє пристойний рівень боротьби та гідно конкурує своїм опонентам. Також це є одним з найважливіших і першочергових завдань тренера – налаштувати свого підопічного психологічно, правильно його зарядити, виховати впевненість у собі та підготувати його фізично і технічно до кожного важливого старту. Михайло біг, долаючи нові і нові сектори стадіону. Його ноги були важкими і ватними. В животі було дивне відчуття, яке починало переростати в нудоту. Думки в його голові плутались і збивались в якийсь незрозумілий ряд незв'язаних між собою спогадів та ідей, які ще більше втомлювали його. Він чітко усвідомлював той факт, що зараз йому не можна зупинятись, бо пригальмувавши хоча б на мить, він уже не зможе продовжити біг. Банально не матиме сили для старту, щоб розігнати своє тіло до потрібної швидкості. Позаду тиснули товариші-спортсмени, намагаючись тримати шалений темп, який задавали досвідчені лідери, що були попереду і яких підганяв уперед тренер. Погане самопочуття спричинило зниження концентрації Левицького, і в одну мить він, зістрибуючи з чергового ряду сходів вниз, якось не так поставив свою ногу. Вона стала на землю рівно, під правильним кутом, але м'язи не дали тої підтримки, яку мали б, вони спрацювали якось не так, не до кінця. Скривившись від болю, Михайло, кульгаючи, відскочив убік, намагаючись дійти до лавки, щоб присісти, оскільки біль у коліні був дуже сильним, і стояти на обох ногах він не міг. «Що трапилось?» Здалеку гукнув Євтушов, побачивши неладне, і швидко наближався до Левицького. «Не знаю. Коліно щось, якось не так зіскочив. Болить дуже». З розпачем в очах поскаржився Михайло. «Раніше таке було в тебе з коліном?» За той час, який Левицький відвідував секцію самбо та дзюдо, Михайло Федорович добре його вивчив. Він бачив старання молодого спортсмена і знав, що той не буде стимулювати заради відпочинку чи щоб уникнути тренування. «Колись давно на футболі травмувався, ну і періодично боліло після тренувань, але не так сильно, як зараз», – пояснив Михайло, тримаючись обома руками за ногу. «Хуйово», – відповів Євтушов.
У тебе скоро змагання, чемпіонат області юнацький. Ти повинен бути в формі і там усіх перемогти. Розумієш?» Різко змінивши тему, запитав він. «Розумію. А коли чемпіонат?» Перепитав Левицький, в якого перехопило подих, і він на якусь мить навіть забув про нестерпний біль. «6 липня. Часу вже немає!» І раптово прокричав. «Поки ти тут сидиш, тримаєшся за ногу, твої суперники пашуть, як коні, щоб потім тебе в баранячий ріг скрутити». «Не скрутять!» Підвищивши голос, з нотками злості і роздратування промовив Левицький. «Для цього робити щось треба, Льово!» Жорстко сказав Євтушов. «Виграй у них усіх, мені назло!» Додав він, побачивши в очах свого спортсмена злість, викликану словами в його адресу. Не сказавши більше ні слова, Михайло підвівся і, накульгуючи, потрохи почав набирати швидкість. Сходинка за сходинкою, попри дошкульний біль, він піднімався вище і вище, аж на саму гору чаші великого стадіону. Зціпивши зуби, він відчував лише одне – сильну злість. Він злився на себе за те, що в нього так невчасно почала боліти нога, а на носі змагання. Також злився на Євтушова, який сказав, що його скрутять в баранячий ріг. Він біг уперед і не бачив, що позаду тренер проводжає його сповненим гордості та поваги до свого учня поглядом, з легкою усмішкою на мужньому обличчі. Після так званої змійки спортсмени, не зупиняючись, продовжили пробіжку назад у зал боротьби, який розташовувався на другому поверсі спортивного комплексу на території відкритого басейну «Динамо». Бігом подолавши бетонні сходи, спроєктовані під великим кутом, та піднявшись не надто широкою сходовою кліткою, оточеною тонкими металевими перилами з товстим шаром масляної фарби блакитного кольору, хлопці один за одним крізь білі дерев'яні двері забігали у вузький довгий коридор. У коридорі було кілька різних дверей, які розміщувались майже навпроти одні до одних по всій його довжині. Праворуч перші двері вели в туалет. Далі був медпункт, у якому завжди сиділи чергова і лікар, а також стояла вага для зважування спортсменів. Другі двері вели в обидві роздягалки, на протилежній стіні було 2 входи в спортивний зал. Але чомусь ближні двері з вікнами майже завжди були зачиненими. Спортсмени користувались лише тими, які були в кінці коридору та без скла. Швидше за все, це було зумовлено їхньою близькістю до роздягалок. Фінішували втомлені таким шаленим кросом хлопці безпосередньо в залі боротьби. «Розставляємо снаряди!» Без жодної перерви на відпочинок командував Михайло Федорович. «Всі? Як і завжди?» – перепитав його Михайло Юнак, біля якого стояв його рідний брат Роман. «Так, гирю на 24 і 32 кілограми будете крутити. Маятник. Але накиньте на нього 40 кілограм. Візьміть диск на 20 кілограм. З ним стрибатимете через лавку». Пробігаючи поглядом по колу і жестикулюючи руками, Євтушов за допомогою спортсменів, наче вправний диригент, швидко розставив усі потрібні для продовження тренування снаряди. Левицький стояв, перемістивши масу свого тіла на одну ногу, даючи тій, яка боліла, відпочинок. Він був налаштований рішуче і хотів завершити тренування разом з усіма. Піт стікав по його обличчю так, що потрапляв в очі, не рятували навіть доволі густі брови. Після завершення такої шаленої пробіжки дехто не мав сил, щоб просто стояти, і намагався шукати місце, де можна присісти. Були й такі, серед найдосвідченіших, яким, здавалося б, це тренування було чимось із серії легкої зарядки. Вони ходили сповнені сил та енергії і скидались на те, що ці титани готові тренуватись увесь день. Саме на них дивився та рівнявся Левицький.
Він прагнув стати таким, як вони, та навіть більше. Він хотів стати ще кращим, хоча не уявляв собі, як це взагалі можливо. Десь на рівні підсвідомості він знав, що єдиний спосіб стати найкращим – це більше за всіх тренуватися. Снаряди були розставлені по своїх позиціях. Левицький сів на борцівський килим і взяв у руки канат, який звисав зі стелі. Вилазити на канат потрібно було, користуючись винятково руками, з положення сидячи, часто чіпляючи собі на борцівський пояс гирю 24 або 32 кілограми. Сьогодні тренування по колу йшло в парах. Це означало, що на снаряді спортсмени працювали подвоє, доки перший спортсмен упродовж 30 секунд виконував вправу, інший мав змогу відпочити. Але в деяких вправах брали участь двоє. Це могли бути присідання, взявши свого напарника на млин, або вправи на зміцнення пресу та спини, під час яких напарник мав масою свого тіла зафіксувати ноги того, хто виконував вправу. Левицький у парі зі Соколовим рухались від снаряду до снаряду, яких у пекельному колі налічувалося близько 20. Загалом усі мусили зробити 5 таких кіл, після чого тренування завершувалося. «Ігорю, ти чув, що скоро чемпіонат області буде?» Максимально тихо запитав його Левицький, доки Соколов піднімав маятник, в ролі якого був гриф від штанги з начепленими на один з його країв 2 дисками вагою 20 кілограм. «З дзюдо чи самбо?» З натяжкою в голосі перепитав Соколов, піднімаючи велику вагу. «Самбо! Євтушов казав, що я буду боротись!» Відповів Левицький, усіляко намагаючись зробити це так, щоб тренер не побачив, що вони розмовляють. «Мені не казав нічого!» відповів Соколов, поставивши снаряд після команди тренера про завершення вправи. «Може, не планує мене виставляти цього разу?» «Може, ти ж все-таки на 3 роки молодший за мене», подумавши, відповів Левицький. «Ну так», погодився Соколов. Тренувались у посиленому темпі, снаряд за снарядом у тандемі Левицький із Соколовим проходили разом. За час тренувань їхні долоні вкрились мозолями, можна було подумати, що вони працюють на якійсь важкій фізичній роботі в полі чи на будові. «Змучилися?» – раптово голосно запитав Євтушов, звертаючись до всієї групи. «Угу!» – пролунало кілька втомлених голосів. «Нічого! На тому світі всі відпочинемо!» – сміючись, відповів він. «Продовжуємо далі! Темп не сповільнюємо! Ще трохи залишилось і підете додому!» Підганяв він усіх, ходячи між снарядами та уважно стежачи за кожним. Після тренувань спортсмени, хто мав бажання, мали чудову нагоду поплавати у відкритому басейні та засмагати. Таких басейнів на території комплексу було 3. Перший довжиною 50 метрів, в найглибшому місці мав 4 метри глибини. Другий, стрибковий басейн, був менший у довжину, але глибший за першого на цілих 2 метри. Третій був зовсім мілкий і розрахований для купання дітей, хоча мав одну істотну перевагу – дуже теплу, неначе у ванній, воду. Динамівські борці відрізнялися візуально з-поміж інших відвідувачів басейну, які розділяли разом з ними місця на дерев'яних лавах трибуни, під якою розташовувались роздягалки, душові, а також спеціальний захід у басейн, яким користувалися в холодну пору року. Їхні втомлені та потерті килимом і борцівськими куртками обличчя випромінювали впевненість і рішучість, які в них виховували тут із першого дня. Усі м'язи на їхньому тілі дуже добре виділялись та свідчили про регулярні тренування. «Хвилюєшся через змагання?» – запитав Соколов, який сидів на лавочці поруч з Михайлом, розглядаючи пальці на своїх ногах. «Чесно?»
безпосередньо запитав у відповідь Михайло. Ну, звісно ж, чесно. Для чого мені не чесно? Здивувався Соколов. Дуже хвилююсь, щиро відповів Михайло. Це ж мої перші серйозні змагання, чемпіонат області, і я не знаю, чи готовий. Задумливо додав він. Зрозуміло, Соколов замислився. Ну, мені здається, тобі нема чого хвилюватись, Міша. Чому ти так вирішив? Звів брови Левицький. Я бачив, як ти тренуєшся, відповів Соколов у нетипово дорослій для свого віку манері. І як же? На лиці Левицького була іронія. На максимумі, і навіть трохи більше. Так само серйозно продовжував Соколов. Ти теж завжди на максимумі працюєш, Ігорю. Відчувши його настрій, Левицький також говорив серйозно. А до чого ти про це раптом заговорив? Мені здається, що найголовніше – це докласти максимум зусиль зі свого боку, зробити усе, що залежить від тебе. Розумієш, Льово? Соколов, не чекаючи відповіді, продовжив. Тоді навіть якщо програєш, не так прикро буде. Програвати завжди прикро, заперечив Левицький. Треба просто працювати ще більше. Це завжди потрібно, виходити за межі власних можливостей. Я хилю до того, що тобі не варто хвилюватись, що міг ти вже зробив і продовжуєш робити. А там нехай твої суперники хвилюються, чи вони тренувались настільки ж самовіддано, як ти. Соколов підвівся на рівні ноги. Давай хто швидше пропливе 2 басейни. Туди і відразу назад? Уточнив Левицький. Так. Давай. Дуже часто задля розваги в «Динамо» і в багатьох інших залах практикувалися різного роду спортивні парі. Зокрема, навіть тренер Євтушов любив позмагатись після тренування зі своїми учнями, а особливо часто з Михайлом Юнаком у так званих виходах на рівні руки на гімнастичних кільцях, які висіли в старому залі на вулиці Єфремова. Обоє виконували пристойну кількість повторень, і ніхто не хотів поступатися, змагаючись до останнього. Я також запам'ятав виїзди з Євтушовим на змагання, під час яких в поїзді ми грали в карти, і той, хто програв, повинен був віджиматись 20 разів, впираючись руками у верхні полички в купе поїзда, роблячи це так само, як на брусах. Увесь час, що залишався до перших у житті серйозних змагань, Михайло повністю присвятив своїй підготовці. На щастя, коліно його не турбувало зовсім, і він одразу ж забув про нього, виконуючи вправи на максимумі. Відвідуючи через день старий зал та зал на відкритому басейні, Левицький настільки втягнувся в режим щоденних дворазових тренувань, що коли наставала неділя, він просто не знав, куди себе діти. Шкільна компанія і компанія з його двору давно стали для нього нецікавими. Дуже вже різні в них були інтереси та теми для спілкування, тому він у вільний від тренувань час гуляв з хлопцями зі своєї секції. Незважаючи на те, що фізична сила, техніка та витривалість Левицького були на непоганому рівні, реальної можливості випробувати їх він ще не мав. І цей факт тривожив Михайла, бо він не міг собі уявити, наскільки сильними в реальності виявляться його суперники з інших спортивних товариств. У своєму залі він перемагав усіх своїх головних суперників, рівних йому за ваговою категорією та віком. Старші хлопці, а особливо ті, які вже мали звання майстра спорту, були значно сильнішими і вправнішими за нього. Але навіть їм з часом ставало дедалі важче боротися з Михайлом, який прогресував воістину з нереальною швидкістю. Щоразу перед сном Михайло, лежачи в своєму ліжку, уявляв свої сутички із суперниками, які кітки він буде застосовувати, як вони будуть несамовито оборонятись від них і намагатися провести контратаку. Але врешті здадуться під його натиском і впадуть. Чи не впадуть?
Ось ці думки найбільше тривожили його і відганяли сон, що заважало йому повноцінно відновлюватись після важких тренувань. Однак молодий організм та ентузіазм повністю нівелювали накопичену за час підготовки до змагань втому. Настав день змагань, якого нетерпеливо чекав Михайло Левицький. Однією з головних причин цього була охота добре поїсти, оскільки Михайло до змагань тримав вагу і сидів на суворій дієті, продовжуючи водночас активно тренуватись, виснажуючи свій організм. Також йому дуже кортіло нарешті дізнатись, наскільки добре він тренувався, та врешті-решт довести всім, що він не лише перспективний спортсмен, а здатен здобувати перемоги на офіційних стартах. Зважування учасників під керівництвом Михайла Федоровича Євтушова відбувались в залі, де і мала безпосередньо проходити боротьба. Левицький виступав у ваговій категорії до 61 кг. Незважаючи на кілограм допуску, вага Михайла була, так би мовити, на межі допустимої. Він зважувався вчора ввечері після тренування. Ваги показали 61,5 кг, що було в межах норми, але він дуже хвилювався, оскільки ввечері дозволив собі випити чаю з невеличкою порцією курятини. «Вагова категорія 61 кг!» – пролунав владний голос Євтушова. «На вагу!» Зважування спортсменів за правилами відбувається в одних лише трусах, що також є логічно, оскільки будь-який одяг – це зайві грами. Михайло одним позирком охопив усіх своїх суперників, які рушили у бік ваги. Усі вони мали добре розвинуту мускулатуру, деякі з них високого зросту, як для такої легкої вагової категорії, але більшість за своєю антропометрією були подібними до нього. Взявши в руки свої документи, які обов'язково потрібно пред'являти на зважуванні для підтвердження особи, він упевнено пішов уперед, ставши в живу чергу, яка сформувалась миттєво. Сьогодні змагалося багато хлопців з «Динамо», і цей факт також надавав Михайлові впевненості. Тут він був не сам, і це для нього було важливо. Окрім них, багато хто просто прийшов повболівати. Був серед них і його друг Ігор Соколов. «Давай на вагу!» – сказав Євтушов, коли черга дійшла до Левицького. «Добрий день!» – трохи розгубившись, відповів Михайло і став на вагу, яка показала рівно 61 кілограм. «Норма!» – вголос промовив Євтушов, що теж було згідно з процедурою зважування. «Перегорів?» – запитав він Левицького. «Чому перегорів?» – здивувався той, зійшовши з ваги і підійшовши до секретаря змагань з документами в руках. «Переганяв цілий кілограм!» – голосно сказав Євтушов. «Ти міг важити 62. Запам'ятай, кожен грам – це твоя сила. Переганяв, значить, дарма зменшив її», – сказав він і повернувся до черги. «Наступний на вагу!» Михайло пішов одягатись. До змагань ще було більше години, тому він мав час, щоб перекусити канапками з чаєм у термосі, які йому з собою дбайливо поклала мама. За півгодини до початку перших сутичок усі учасники змагань були в повній бойовій готовності. Деякі з них, стоячи в парах, виконували підвороти на швидкість для того, щоб добре розігріти своє тіло. Деякі бігали по колу, після чого, зупинившись десь збоку, продовжували розминатися. Михайло також був серед них. Він пробіг декілька кіл по краю килима, роблячи ті ж вправи, що і на розминці під час тренування. Збоку здавалось, що він робить звичайну розминку, як і багато разів під час тренувань. Але це було зовсім не так. Ідентифікувавши своїх суперників під час зважування, Левицький пильно стежив за ними. І навіть коли він сам став у пару з хлопчиною зі свого залу і почав виконувати підвороти,
однаково продовжував спостерігати. Його ніхто цьому не навчав. Він сам здогадався на рівні інстинкту, що те, як його суперник розминається, як і, що найголовніше, які підвороти він робить, може дуже багато корисного розповісти про нього. З усієї маси учасників Михайло виокремив декілька чоловік, які виконували свої підвороти швидко, жорстко, з притаманною професіоналам упевненістю та філігранною технікою. Саме на них він сконцентрував усю свою увагу, оскільки решта суперників були для нього явно прохідними. Приблизно за 20 хвилин до початку змагань Євтушов зібрав усіх своїх в одній з роздягалок для того, щоб провести інструктаж та підбадьорити їх. Зіпершись спиною до невеличкого підвіконника, він сказав спортсменам сісти на лавки, які стояли по обидва боки роздягалки. Будучи дуже красномовним, з хорошими ораторськими здібностями тренером, він міг знайти потрібні слова в потрібну мить. «Готові?» – запитав Євтушов, по черзі пильно вдивляючись в очі кожного свого спортсмена. «Так, Федоровичу», – відповіли вони хором не надто впевнено та тихо. «То якого хуя ви перелякані такі всі сидите?» Раптово підвищивши голос, почав він. «Ви повинні налаштуватись на боротьбу, а не думати, як би то так програти, щоб не травмуватись і швидко втекти додому», – продовжував Євтушов, доки всі мовчки слухали його. «Я буду боротись», – відповів Левицький, наважившись єдиний з усіх відповісти тренеру. «Льова, ти повинен вибороти перше місце, а не просто боротись», – несподівано для Левицького сказав Євтушов. «Просто боротись будеш на тренуванні чи з бабою в ліжку». Остання фраза Євтушова викликала сміх у всіх і навіть у Левицького, якому ця фраза адресувалась. «Зрозумів», – коротко відповів Левицький, який уже був не радий, що почав говорити. «Налаштовуйтесь лише на перемогу і нікого не бійтесь», – продовжував заведений Євтушов. «Я вас всіх тренував, щоб ви були сильні. Подивіться на свої банки». Федорович мав на увазі біцепси, які в хлопців були що треба. «Виходьте на килим і пиздіть своїх суперників в одну касу. Беріть захват і кидайте. Зрозуміло?» «Угу», – відповіли хлопці. «Зараз у вас ще є кілька хвилин до початку», – зиркнувши на годинник, сказав тренер. «Ідіть та розминайтесь, кому ще треба. Одягайте курточки і будьте готові до боротьби». Сказавши слово «курточки», Євтушов мав на увазі куртки самбо, у яких хлопці мали виходити на свої сутички. Одягнувши форму і ще декілька хвилин розім'явшись, Левицький знайшов зручне місце в куті залу, де він зміг присісти і очікувати свого виходу. За традицією, змагання починались з найлегших вагових категорій, і поступово в боротьбу вступали важчі спортсмени. Левицький обдумував слова свого тренера про те, що він повинен отримати перше місце. Вони викликали в нього двоякі відчуття. З одного боку, йому було приємно, що тренер бачить у ньому потенційного переможця змагань, а отже позитивно оцінює його роботу на тренуваннях. З іншого боку, Михайло гостро почав відчувати тягар відповідальності за результат свого виступу, якого досі він не усвідомлював. Обдумуючи все це, йому на згадку спала проста, але правильна думка. Вона стосувалася того, що якщо він, Михайло Левицький, хоче в майбутньому здобувати високі місця на змаганнях серйозного рівня, то йому потрібно вже зараз звикати до того, що на нього постійно тиснутиме результат. І чим вищим буде рівень змагань, тим більшою буде відповідальність, яка лягатиме на його плечі. Сьогодні був лише невеличкий, скромний початок, від якого тим не менше залежало дуже багато. Адже за результатами сьогоднішнього чемпіонату формувався склад збірної області для участі в юнацькому чемпіонаті України.
сама участь у якому для Михайла була на той час мрією через дуже високу конкуренцію на обласному рівні. Змагання розпочались, і з ними наростало тривожне хвилювання, мандраж, який неодмінним атрибутом професійних виступів. Скільки б років не було спортсмену і у скількох змаганнях він би не брав участь, мандраж завжди буде супроводжувати його. Звісно ж, набуваючи з роками досвід, спортсмени вчаться контролювати його, щоб не перегорати перед сутичками. Що більше, використовувати адреналін, який виробляється організмом під час стресу та переживання з користю. Але це вже вищий пілотаж. Михайло спокійно сидів, упершись спиною до стіни, спостерігаючи сутички, і одразу ж аналізував їх. На відміну від більшості юних спортсменів, які витрачали багато енергії на пусті балачки та недоречні жарти, він економив сили і налаштовувався на боротьбу. Періодично він дивився на свого тренера, який традиційно був головним суддею змагань, і сидів за столом, який стояв на дальньому від нього килимі. Так тривало деякий час, аж доки не оголосили, що спортсмени вагової категорії до 61 кг повинні приготуватись до боротьби. Левицький відійшов убік, щоб розім'ятись, бо поки він спостерігав за змаганнями, його м'язи і зв'язки встигли охолонути. Йому випала честь розпочинати боротьбу у своїй категорії. Він боровся одразу ж у першій сутичці і виходив на килим першим номером. Це означало, що він мав одягнути білу самбовку і пояс червоного кольору. А його суперник, якого викликали на килим другим, також білу самбовку, оскільки в ті часи інших просто не було, і синій борцівський пояс. Його серце почало несамовито стукати, а тіло виділяло величезну кількість адреналіну так, що встояти на місці було майже неможливо. Час неначе сповільнився, і кожна хвилина очікування перед сутичкою видалась Михайлові вічністю. Він хотів якнайшвидше вийти на килим, оскільки очікування зараз було значно важчим за саму боротьбу. Левицький хотів іти в бій і показати все, на що він здатен, звісно, якщо в нього вийде. Невідомість втомлювала його. Він хотів якомога швидше розставити всі крапки над «і», подумки налаштовуючись лише на перемогу. Михайло мав боротись на килимі, де за столом сидів його тренер Євтушов. З одного боку він був радий цьому, оскільки кожен спортсмен під час змагань гостро потребує підтримки свого тренера. З іншого відчувався тягар відповідальності. Згадувались слова тренера перед змаганнями про перше місце, і Левицький знав, що іншого результату Євтушов просто не прийме. На килим номер 2 викликається вагова категорія до 61 кг. Левицький Михайло. Після цих слів Михайло вже не чув ні прізвища, ні імені свого суперника. Частота пульсу зросла настільки, що йому заклало вуха. Йдучи на сутичку, він намагався максимально зберігати спокій та не видавати свого хвилювання. Збоку Михайло виглядав цілком нормально, хоча всередині бушував справжній ураган з емоцій, змішаних з думками, які з блискавичною швидкістю в хаотичному порядку змінювали одна одну. Рішуче ступивши на килим, він подивився в очі своєму супернику, який стояв навпроти. В його очах читався страх, і Левицький одразу побачив це. Суддя подав команду спортсменам вийти на середину та потиснути руки. Це є невід'ємною процедурою перед кожною сутичкою самбо, яка символізує взаємоповагу та відсутність ворожості між суперниками. Пролунав свисток арбітра. Боротьба почалась. Михайло одразу взяв ініціативу у свої руки, першим схопивши зручний для себе захват. Відтіснивши свого суперника на край килиму, він був готовий до проведення атаки.
але відчув неймовірну скутість у своєму тілі. Його ноги і руки, здавалося, були налиті свинцем, і від цього стали важкими і повільними, а його рухи були в'ялими і невпевненими. Через це він не наважувався на атаку, лише витісняв свого суперника за червону зону кола, імітуючи намагання підсічки. Така тактика швидко дала свої плоди. Пролунав свисток, і суперники розійшлись кожен у свій бік. Арбітр спеціальним жестом руки продемонстрував, що суперник Михайла отримує попередження за пасивне ведення боротьби. «Дивись сюди!» – раптово почув Левицький і повернувся на голос Євтушова. «Походи ще трохи, продихайся, відчуй суперника!» – кричав він, сидячи за столом. «Ти чуєш мене?» Левицький ствердно кивнув головою. «І не затягуй! Бери, кидай його!» Євтушов завівся, було видно, що він хвилювався за результат цієї сутички. Свисток арбітра, і сутичка продовжилась. Михайло знову виграв свій захват, що дало йому перевагу. Він продовжував використовувати перевірену тактику, заганяючи суперника на край килиму, систематично розсікаючи йому ноги жорсткими підсічками з обох боків. Такі дії не могли лишитися непоміченими, і через деякий час сутичка була зупинена. Суперник Левицького отримав друге зауваження. Михайло мав у голові чіткий малюнок і план своєї боротьби, який себе виправдовував. Поборовшись 1,5 хвилини, він відчув, що хвилювання, яке заважало на стартових секундах сутички, зникло остаточно. Він розігрівся і продихався, тепер можна було починати. «Міша!» – кричав йому Федорович. «Чого ти чекаєш?» Євтушов, який вимагав від своїх учнів яскравої боротьби з великою кількістю атак та кидків, був явно незадоволений тим, що Левицький досі ще не здобув дострокову перемогу над своїм суперником. «Зараз!» – прошепотів Михайло, глянувши на свого тренера. Коли суперники зійшлись на килимі знову, Левицький почав іти на свого суперника, провокуючи його на контрнаступ. Розуміючи, що в нього вже є в пасиві 2 зауваження, суперник з великим завзяттям, не маючи ані нормального захвату, ані якогось плану дій, пішов в атаку, неначе розлючений бик. Саме цього чекав Михайло. Різким рухом руками, тримаючи захват, він смикнув свого суперника на себе і трішки вбік. Одразу з цим рухом він миттєво провалився під ним, ставши на одне коліно і викинувши одну ногу вперед, роблячи йому свій коронний так званий бичок, який за технікою виконання є дуже схожим до кидка так званого млин з колін, який Левицький також любив виконувати. Нічого не зрозумівши, суперник з гарною амплітудою перелетів через Левицького на повну спину. Арбітр сутички показав оцінку 4 бали. Для дострокової перемоги Михайлу потрібно було заробити різницю 12 балів. Тому він одразу взяв свого суперника на утримання. Втримавши його на спині, він заробив ще 4 бали. І одразу, не даючи оговтатись і так вже деморалізованому супернику, перейшов на больовий прийом, реалізувавши його. Суперник здався, бо не хотів, щоб йому зламали руку, а Михайло переміг достроково ще до закінчення основного часу боротьби. За тодішніми правилами самбо попередні сутички тривали по 6 хвилин, півфінали – 8 хвилин, а для виявлення сильнішого у фінальних протистояннях виділялось повних 10 хвилин. Дещо згодом, а саме на початку 80-х років, був короткий проміжок часу, коли сутичка тривала 8 хвилин і була розділена на 2 періоди, по 4 хвилини з перервою в 1 хвилину між ними. Так тривало недовго, і було це зроблено з конкретною метою – перевести у майбутньому самбо в олімпійський вид спорту та ввести його в програму проведення Олімпійських ігор.
Саме тому сутички в самбо відбувались на такому ж килимі, як і в класичній та вільній боротьбі, в яких також було по 2 періоди. До того ж, перші чемпіонати світу проводились спільно з класичною та вільною боротьбою, об'єднуючи одразу 3 види спорту, які змагалися в різні дні в рамках одного чемпіонату світу під егідою FILA. Так тривало в період з 1973 по 1984 роки. «Молодець, Льова!» Потиснувши товаришеві руку, сказав Соколов, який уважно спостерігав за сутичкою. «Дякую!» – відповів Левицький, який ще оговтувався від своєї першої в житті сутички на офіційному старті. «Швидше треба було з ним!» Часто, але не важко дихаючи, сказав Михайло. «Ти і так добре боровся!» – не погодився з ним Соколов. «Переміг його достроково, ще й в партері розірвав!» «Ну так!» – скромно відповів Левицький. «Мені здається, що тепер це твоє, Льово!» – продовжував Соколов, в якого був чудовий настрій через ефектну перемогу його товариша. «З чого ти взяв, Ігорю?» – перепитав його Левицький, якому сподобалось почути, бо саме на боротьбі в партері він постійно акцентував під час своїх тренувань. «Ну, збоку воно ж видніше!» – сказав задоволено Соколов. «Угу!» Деякий час Левицький спокійно спостерігав за сутичками в своїй ваговій категорії, аж доки йому знову не сказали приготуватись до боротьби. Його другий суперник не надто впевнено переміг у першому колі і був під враженням від потужної боротьби Михайла. Можливо, тому друга перемога Левицькому далась дуже легко. Провівши блискавичну атаку на самому початку сутички, він заробив 4 бали і завершив атаку в партері з реалізованим больовим прийомом на ногу. Суперник здався, а Михайло вийшов у півфінал, де на нього очікувало перше серйозне випробування у вигляді досвідченого борця, який легко та ефектно подолав перших 2 кола змагань і зовсім не хвилювався із-за майбутньої сутички з Левицьким. Жестом руки Євтушов покликав Левицького до суддівського столу, за яким сидів. Михайло спокійно встав і швидко підійшов до свого тренера. Євтушов прикрив мікрофон долонею і заговорив дуже тихо. Левицький ніколи не звертав на це уваги, але в цю мить чомусь в очі кинулись криві та покалічені пальці його тренера. Це були справжні борцівські руки, загартовані битвами та міцними захватами. Усі професійні борці впродовж своєї кар'єри неодноразово вибивають та калічать пальці своїх рук. Під час боротьби навантаження на руки просто шалене, і в запалі сутички спортсмен часто не відчуває пошкоджень. Біль з'являється вже після завершення боротьби. А пальці після кожної травми щоразу змінюють свою форму. Суглоби, розбиваючись, збільшуються в розмірі і отримують щось подібне до наростів, які з часом зменшуються, але за умови, що немає нових ушкоджень. А це якраз неможливо з огляду на регулярні тренування та виступи на змаганнях. «Ти маєш вигравати, зрозумів?» – твердо сказав він Левицькому, який нахилив голову над столом, щоб краще чути свого тренера. «Розумію», – відповів Михайло. «Зараз в тебе сутичка із сильним чудаком». Сказавши це, Євтушов подивився в очі Левицькому, відстежуючи його реакцію. «Ясно», – так само коротко відповів Левицький. «Не бійся, виходь і відразу нав'язуй свій захват, свою боротьбу». Незважаючи на те, що Євтушов говорив тихо, він робив це дуже емоційно. «Береш 2 захвати і відразу пізди його». «Добре», – відповів дещо розгублений Михайло. «Сьогодні ти найсильніший. Головне, не розслабляйся, будь сконцентрованим». Отримавши настанови від тренера, Михайло пішов готуватись до свого півфіналу.
Перемога у цій сутичці гарантувала йому як мінімум друге місце юнацького чемпіонату області. Поразка означала, що він здобуде бронзу, але такий варіант його не влаштовував. Висновок був однозначним. Треба перемагати. Інший результат Євтушов вважатиме незадовільним. Він чітко дав зрозуміти Михайлу, що сьогодні від нього очікують лише перше місце. Михайло думав про те, що якщо його тренер так рішуче вірить у його перемогу, значить для цього є вагомі причини. Досвід тренера не міг його підвести. Значить, треба боротись до останнього і вірити в свої сили. В мікрофон оголосили, що півфінальні пари у ваговій категорії до 61 кг повинні приготуватись до боротьби. Це означало, що в Михайла є не більше 5 хвилин, щоб добре розім'ятись і впорядкувати свої думки. Левицький упіймав себе на цікавій думці, що зараз він хвилюється значно більше, ніж перед першою сутичкою. Перша сутичка була важливою для правильного старту змагань. Він повинен був грамотно увійти в змагальний процес, здобувши вкрай потрібну для себе перемогу. Зараз на нього тиснув результат. Дійшовши впритул до своєї мети, Михайло зрозумів, що в його голові зароджуються сумніви. Він твердо та впевнено ступив ногою на жовтий борцівський килим, намагаючись відігнати з голови усі тривожні думки. Михайло думав лише про одне – потрібно показати усе, на що він здатен, і тоді результат буде, принаймні має бути. Пролунав свисток арбітра. Спортсмени майже одночасно взяли свої захвати, але на якусь долю секунди Левицький випередив суперника. Відчувши це, його впевненість в собі дещо зросла. Суперник був дуже сильний фізично і весь час намагався нав'язати свою стійку, але йому це не вдавалось, оскільки серед євтушовських слабких теж не було. Розуміючи, що сутичка буде не з простих, обоє суперників не поспішали ризикувати та проводити різкі атакувальні дії. Вони, що називається, проводили розвідку боєм, придивляючись до манери боротьби один одного. Раптово суперник Михайла наважився на атаку, підвертаючись на кидок через стегно. Левицький вчасно зреагував на це і, пішовши в контратаку, заробив 2 бали. Після цього можна було дихати значно вільніше, маючи непогану перевагу в приблизно рівній сутичці. Грамотно захищаючись, зробивши ще кілька потужних атак, під час однієї з яких Левицький гарно зайшов на млин з колін, він заробив ще 4 бали. Перемога була в нього в кишені, потрібно було лише довести до фіналу переможну сутичку, з чим Михайло успішно впорався, викликавши задоволену усмішку свого тренера під час оголошення результату. 6-0! Перемогу отримав Левицький і вийшов у фінал вагової категорії до 61 кілограму, сказав голос у мікрофоні і одразу ж викликав нову пару спортсменів на килим. Нічого кращого за ці слова Михайло в своєму житті не чув. Йому хотілося слухати їх знову і знову, і заради цього він був готовий іти далі, віддаючись справі на тренуваннях ще більше, працюючи на межі можливостей, не жаліючи себе. «Ну ти, Льова, красава!» – обіймав його Соколов. «Дивись, який Євтушов задоволений!» Кивком голови він вказав у бік суддівського столу. «Рано ще радіти!» – спокійно відповів Левицький. «Попереду ще фінал, а там чудак непростий буде. Він усі сутички до фіналу по 12-0 вигравав». «Тобі головне добре на нього налаштуватись, Льово, і я не сумніваюся, що ти переможеш його», – з піднесенням сказав Соколов. «Постараюсь», – мовив Левицький, дивлячись на свого молодшого друга і думаючи про те, що він хотів би зараз бути настільки ж впевненим у своїй перемозі, як він. Фінали усіх вагових категорій, як завжди, відбувались у самому кінці змагань. Михайлові довелося довго очікувати,
доки у всіх вагових категоріях відбудуться півфінальні зустрічі і визначаться бронзові призери, яких за системою проведення змагань повинно було бути 2 у кожній ваговій категорії. Настав час фінальних сутичок. Вони відбувались лише на одному килимі, починаючи з найменшої вагової категорії і далі за порядком зростання. Ясна річ, головним за суддівським столом був Євтушов, який керував усім процесом залізною рукою. Періодично даючи жорсткі коментарі прямо в мікрофон, абсолютно не звертаючи уваги на повний зал людей, які прийшли подивитись на боротьбу. Все мало бути чітко. В іншому разі Михайло Федорович одразу це упереджував, не роблячи різниці між своїми та чужими. Робота та дисципліна для нього були завжди на першому місці, і до такого ставлення до тренувального процесу він з першого дня привчав усіх без винятку своїх учнів. Левицький одразу ж прийняв такі правила гри, оскільки за своєю натурою він був людиною відповідальною та дисциплінованою, готовою важкою працею систематично йти до обраної мети. Боротьба була улюбленою справою усього його життя, тому жорсткі правила та обмеження, які діяли в секції «Динамо», не створювали для нього ніякого дискомфорту, а навпаки, стимулювали до самодисципліни. На фінальну сутичку Левицького зібрався аншлаг. Всім було цікаво подивитись, чи зможе здобути перемогу молодий талант, якого досі ніхто не бачив на килимі. Глядачі жваво обговорювали попередні сутички Михайла та його суперника, говорили здебільшого хороше, що не могло не тішити Левицького, який все чув, і тільки деякі були налаштовані скептично. Цей скептицизм лише додавав мотивації до перемоги, аж ніяк не навпаки. Настав час виходити на фінальну сутичку. Глибоко вдихнувши, Михайло впевнено вийшов на килим. Буквально на мить він глянув на свого тренера. Їхні погляди зустрілись. Та впевненість, з якою дивився тренер, передалась Михайлові. В цю мить він відчув, що в ньому не сумніваються, що в нього вірять. Отримавши заряд впевненості та енергії, Левицький був налаштований рішуче. Він хотів діяти. Сутичка почалась динамічно з атаки Левицького. Суперник не без проблем уникнув його кидка, перемістившись у партер. Михайло не відпускав його і там продовжував атакувати, чим збив з пантелику досвідченішого опонента, який у своєму житті вже кілька разів ставав чемпіоном області та брав участь у змаганнях вищого рівня. Сутичка тривала, і вже в стійці Михайло трохи легковажно поставився до атаки суперника, зреагувавши на неї в останню мить, і втратив 1 бал. Він програвав, і такого в нього ще не було. Одразу він почав гостро відчувати, що час сутички пришвидшився, і вона невпинно йде до завершення та його програшу. З'явилось хвилювання, яке спричинило деяку хаотичність в його атакувальних діях, чим одразу ж скористався суперник, заробивши ще 1 бал. Пролунав свисток. У сутичці настала невеличка пауза, під час якої суддя дав команду учасникам поправити свою розхристану під час боротьби форму. Левицький мав декілька секунд, щоб відпочити та обдумати стратегію. «Міша, дивись сюди!» – покликав його Євтушов, і Левицький озирнувся на звук його голосу. «Зберись! В тебе ще цілих 4 хвилини є! Борись, йди в атаку! Не бійся!» Потрібно було вирішувати, як врятувати сутичку. Часу на це було достатньо, і рішення знайшлося. Ситуацію врятував партер, який із самого початку тренувань подобався Михайлові та був його рідною стихією. Отримавши нагоду, він відразу скористався нею, провівши больовий прийом на руку. Крикнувши, суперник здався, і після свистка продовжував триматись за руку. Під аплодисменти здивованої публіки Михайло підвівся на рівні ноги.
Він чув позитивні вигуки своїх товаришів із залу, чув, як говорили між собою люди. Глянувши на тренера, він побачив усмішку на його обличчі. Суддя підняв його руку, а голос відчеканив, що у ваговій категорії до 61 кілограму переможцем став Левицький Михайло. Усіх чемпіонів та призерів змагань вишикували на нагородження. Михайло за час, який минув з його фінальної сутички, встиг відпочити та усвідомити той факт, що він тепер носить титул чемпіона Львівської області. Усвідомлення того, що важка і часом дуже рутинна праця в спортивному залі принесла свої плоди, тішила його самолюбство, а в голові вже зріли нові дуже амбітні плани. Нагородження відбувалось без зайвого пафосу. Спортсменів, які стояли в шерензі, по черзі викликали до столу головного судді. Спочатку запрошували бронзових призерів, потім фіналіста і наприкінці викликали чемпіона. Таку процедуру проводили в кожній ваговій категорії, починаючи з найлегшої. Черга дійшла до Михайла, і він швидким, але впевненим кроком пішов до столу головного судді змагань. «Мужик!» – неголосно, потиснувши йому руку, сказав Євтушов. «Дякую!» – дуже скромно відповів своєму тренеру Левицький. «Вітаю!» – вже голосно сказав Євтушов і вручив Михайлові грамоту, окрім якої інших нагород чи призів на змаганнях передбачено не було. Процедура нагородження завершилась, і після душу, одягнувшись, Михайло зі спортивною сумкою на плечі пішов повільним кроком додому. Грамоту він ніс у руці дуже обережно, боявся її зім'яти. Сьогодні був його день, а вже завтра Євтушов, який нікому не давав розслабитись, чекав його на тренуванні в повній бойовій готовності. Дізнавшись результати змагань, батьки Михайла дуже зраділи, і мати накрила святковий стіл для свого сина – чемпіона. Спеціально з цієї нагоди батько Степан навіть вийшов у магазин, щоб накупити продуктів та солодощів до святкового столу. «Ми з батьком дуже пишаємось тобою, сину», – сказала мама. «Дякую, мам», – відповів він, спостерігаючи за приготуванням кулінарних шедеврів. «Не забудь бабці в село листа написати, вона дуже чекає і хвилюється за тебе», – нагадала Михайлові мама. «Добре», – пообіцяв він. Незважаючи на те, що Михайло все рідше відвідував рідне село, він намагався підтримувати зв'язок з бабцею листовно та телефонними дзвінками. Він знав, що має велику підтримку в її особі, тому листа написав і надіслав наступного ж дня. Частина 6. Фотограф. Проминуло більше року з часу переможного дебюту Михайла Левицького на чемпіонаті Львівської області. Він продовжував активно тренуватись, докладаючи максимальних зусиль, але якихось важливих перемог не здобув. Беручи близько до серця той факт, що йому досі не вдалося здобути медалей національного рівня, не кажучи вже про всесоюзний, він доволі часто був незадоволений сам собою під час тренувань. Євтушов помічав це, хоча з іншого боку бачив, що за рівнем самовіддачі Михайло був найкращим в залі, де панувала дуже сильна конкуренція з багатьма відданими своїй справі спортсменами. Левицький дорослішав і настав час іти в армію. Своєю кропіткою працею він заслужив місце в спортроті, а точніше, тренер влаштував його туди, розуміючи, що цей спортсмен у близькому майбутньому покаже високий результат. Михайло продовжував тренуватись двічі на день, живучи водночас удома. Багато талановитих спортсменів з різних куточків Радянського Союзу проходили службу саме у Львові, оскільки тут була змога тренуватись і не жити у військовій частині. За це від них вимагалось лише одне – повна самовіддача під час тренувань, а також результат на змаганнях.
Вимогливий Євтушов визнавав лише перше місце. Друге та третє для нього вважалось не провалом, але й не тріумфом спортсмена, навіть якщо мова йшла про чемпіонат світу. Тривало чергове тренування в залі на відкритому басейні «Динамо», де на початку весни було доволі прохолодно через величезні вікна майже по всьому периметру прямокутного залу, що робило його віддалено схожим на акваріум. Хоча, з іншого боку, завдяки цим вікнам зал був світлим. Новий 1971 рік у Михайла почався не надто успішно. 24 січня він уперше виступав на спартакіаді Львівської облради «Динамо» серед молоді, посівши там друге місце. А вже 19 лютого знову став другим в особистій першості області з боротьби самбо серед юніорів. Зважаючи на те, що навіть у межах області, а особливо серед дорослих, в різні роки була дуже серйозна конкуренція, в кожній ваговій категорії виступали майстри спорту, переможці та призери національних чемпіонатів, а інколи навіть чемпіони та призери Європи та світу. Результат був непоганим. Але не для Михайла та його тренера. Для них існувало лише одне місце, за яке варто було змагатись, і воно було на самій вершині. «Чуєш, Коля, що це за мужик прийшов, з тренером розмовляє?» – запитав пошепки свого напарника Левицький. «Зараз гляну». Зімітувавши підсічку, Коля Шип помінявся з Михайлом місцями так, ніби це відбулося під час відробляння прийому, професійно і невимушено заскочив на місце, на якому щойно стояв Левицький. «Не знаю, Льово, вперше його бачу, а що?» – здивувався він раптовому інтересу Михайла. «Він з фотоапаратом. Цікаво, кого він прийшов знімати?» Уважний до деталей Левицький відразу побачив невеличку фотокамеру в руках того чоловіка. «Я думаю, що когось зі старших, з майстрів спорту. Ну не тебе ж, Льово!» – додав Шип. «Нічого, Коля, колись він і мене прийде фотографувати. Буде час, багато їх таких сюди буде ходити», – цілком серйозно пообіцяв Михайло. «Може і так, Льово, хто його знає?» Як і передбачалось, чоловік середнього зросту з коротким чорним волоссям, завершивши розмову з тренером, роззувся і вийшов з фотоапаратом на килим. Фотографував він майстрів спорту та лише найдосвідченіших і найтитулованіших спортсменів. Брати Михайло та Роман Юнаки також потрапили під приціл його камери. Його неочікувана поява спочатку спровокувала деякі смішки та жарти з боку спортсменів, але вони швидко припинились, і всі продовжували тренування, як ні в чому не бувало. Фотограф намагався спіймати яскраві моменти кидків, а також емоції спортсменів під час тренування. Фото були потрібні для статті про секцію самбо і таланти, яких тут підготували за роки їх існування. Походивши по килиму близько 20 хвилин, він підійшов до тренерського столу, за яким на дерев'яному стільці сидів Михайло Федорович. «Ну, ніби все», – сказав фотограф. «Усіх, кого було треба, я сфотографував». «Добре», – коротко відповів Євтушов, який у цю мить розглядав якісь папери. «Я тоді буду збиратись потрохи. Цікаві кадри для статті в мене є». «Зачекайте», – неочікувано для фотографа сказав тренер. «Сфотографуйте ще його!» Він вказав пальцем прямо на Левицького, який стояв неподалік. «А чому саме його?» – запитав здивований фотограф, дивлячись на не менш здивованого Левицького. «Цей хлопчина в майбутньому стане чемпіоном світу!» Раптово випалив Євтушов, чим ошелешив усіх. А в самого Левицького аж кольнуло в районі серця і обм'якли ноги. «Це ви так жартуєте?» – перепитав фотограф, якому зовсім не хотілося ставити нову плівку заради кількох знімків невідомого хлопця. «Ні,
цілком серйозно відповів тренер. Сфотографуйте ще його, я наполягаю. Відрізав він, і фотограф був змушений виконати його вказівку. Він зробив декілька різних знімків Михайла під час того, як він проводить різноманітні кидки, а також окремо кілька його фотографій. Сам Левицький був дуже розгубленим, оскільки фраза про чемпіона світу подіяла на нього як удар молотком по голові. Він загубився в часі і просторі, керуючись винятково своїми рефлексами. Він чув деякі насмішки з боку своїх товаришів, які зовсім не сприйняли фразу Євтушова, і це дуже дратувало його і остаточно вибило з колії. Після тренування Левицький довго вибирав зручну мить, щоб поговорити з Євтушовим. З одного боку, йому сподобалось те, що сказав та зробив тренер. З іншого, це було схоже на якийсь жарт, зважаючи на його нещодавно програні 2 фінали поспіль. І остання думка дуже дратувала Левицького та не давала йому спокою, тому він вирішив побороти свій страх і запитати Михайла Федоровича, що це було насправді. «Михайле Федоровичу, можна вас дещо запитати?» – осмілів Левицький, підійшовши до тренерського столу. «Питай, Мішо!» – дозволив Євтушов, складаючи в папку якісь документи. «Я не до кінця зрозумів, для чого ви сказали фотографу мене фотографувати?» Намагався говорити впевнено Левицький. «Що саме ти хочеш зрозуміти, Мішо?» Піднявши на нього свій жорсткий погляд, запитав Євтушов. «Ну, я програв обох фіналах поспіль, а ви кажете чемпіон майбутній...» Левицький почав ніяковіти. «А пацани потім з мене сміються». «Ясно», – зрозумів суть питання Євтушов. «Викинь цю хуйню з голови. В тебе зараз є про що думати, і думати серйозно». «Що ви маєте на увазі?» – здивувався Левицький. 11-12 березня в тебе у Львові будуть важливі змагання. Українська рада «Динамо» серед молоді, де ти будеш виступати у вазі до 66 кілограм. Зрозумів мене?» Євтушов пильно дивився в очі спантеличного учня. «Але ж я на області не переміг», – парирував Левицький. «Я став другим». «В деяких вагових категоріях можна буде виставити по 2 учасника від області», – відповів Євтушов. «І ти будеш боротись. Я даю тобі шанс проявити себе. Ти ж цього постійно хочеш?» Відверто запитав Євтушов. «Чи для чого ти тренуєшся з останніх сил і зі злістю в очах на самого себе?» «Так», – коротко відповів шокований Левицький, який щойно зрозумів, що Євтушов, який весь час після 2 його поразок у фіналі, не сказавши йому ні слова, насправді читав його, неначе відкриту книгу. «Чудово!» – голосно сказав Михайло Федорович. «Ти хотів цього шансу. Ти його отримав». Частина 7. Динаміада. Того ж 1971 року у Львові, в приміщенні Динамівського залу на вулиці Фелікса Дзержинського, яка в наші дні має назву Дмитра Вітовського, неподалік парку культури мали відбуватись серйозні офіційні змагання національного рівня. 11-12 березня самбісти динамівці з усіх куточків України мали визначати найсильніших представників серед молоді в різних вагових категоріях для участі у всесоюзних змаганнях. Турнір такого високого рівня в житті Михайла Левицького був уперше. І такого хвилювання в нього теж ще не було. Він отримав шанс виступити на змаганнях, де можна було по-справжньому проявити себе, показати всім, що він не дарма ходить на тренування, та заслужити повагу інших спортсменів. У цей день серйозні опоненти були не лише в нього. З Одеси приїхав чи не головний конкурент Євтушова по тренерській роботі, з яким проте в них були нормальні приятельські стосунки – Роберт Самвелович
Бабаянц. Цей без перебільшення легендарний тренер, який за роки своєї тренерської діяльності підготував 150 майстрів спорту, 15 майстрів спорту міжнародного класу та одного заслуженого майстра спорту, серед яких 48 чемпіонів України, 8 чемпіонів СРСР, 5 чемпіонів Кубку СРСР, переможець Кубку світу, срібний призер чемпіонату світу, був постійним суперником Євтушова впродовж багатьох років. До того ж, були періоди, коли затятих конкурентів одночасно призначали старшими тренерами збірної України – Євтушова з дзюдо, Бабаянца зі самбо. Тому зайвим буде сказати, що між цими двома сильними та амбітними чоловіками йшла жорстка боротьба, бо обоє хотіли бути найкращими у своїй справі. «Міша!» Підійшовши до краю килима з боку суддівських столів, крикнув Євтушов. «Так, Михайле Федоровичу!» – відгукнувся Левицький і, відірвавшись від розминки, підбіг до свого тренера. «Готовий?» – спитав той, взявши рукою від воріт його борцівської куртки. «Ніби так», – не надто впевнено відповів Левицький. «Що значить ніби, Міша?» Різко перебив його заведений Євтушов, на якого присутність головного конкурента діяла, як червона шмата на бика. «Ми повинні завоювати перше місце!» Тренер зірвався на крик. «Решта все! Хуйня! А хуйні мені не потрібно!» «Ми?» – невпевнено перепитав Левицький. «Так, команда Львівської обласної ради «Динамо», – вже спокійніше уточнив Євтушов. «Ми не маємо права на своєму домашньому турнірі впустити на перше місце одеситів. Це дуже принципове питання». «Тепер розумію», – відповів Левицький, який до цього справді не розумів, про що йдеться. «Треба перемагати, Льова!» Раптом подивився йому в очі Євтушов. «Ти маєш отримати перше місце. Я все прорахував». Євтушов був потужним стратегом, який з математичною точністю, неначе граючи в глобальну шахову партію, вираховував різноманітні комбінації призових місць та різних варіантів жеребу в кожній ваговій категорії задля перемоги своєї команди в загальному заліку будь-яких змагань. Треба віддати йому належне, що в цій майстерності він досяг неабияких висот, щоразу здобуваючи гучні командні перемоги. Чого лише варті два випадки, коли Михайло Федорович з одних лише змагань, Кубок та Чемпіонат України, привіз 9 та 11 новоспечених майстрів спорту відповідно, що за тодішніми мірками є просто феноменальним показником. Багато сучасних тренерів, які в свій час були з ним знайомі, неодноразово наголошували на вмінні Михайла Федоровича бути для своїх спортсменів не лише тренером, а й крутим менеджером та управлінцем, чиї інколи незрозумілі рішення насправді мали набагато глобальніший характер, ніж здавалося на перший погляд. «Ну, я не знаю. Я ж перший раз на таких змаганнях виступаю», – остаточно розгубився Левицький, який знав, що серед учасників сьогоднішніх змагань є спортсмени світової величини. «Що значить «не знаю»?» – неочікувано спокійно запитав Євтушов. «Не знати ти собі вдома можеш. Сюди ти прийшов боротись», – підвищив голос тренер. «Це не твоя справа знати. Я все за тебе знаю. Твоя справа боротись». «Ви хочете сказати, що знаєте, що я можу мати сьогодні перше місце?» – неочікувано твердо запитав Левицький. «Якби я цього не знав, ти б сьогодні тут не боровся», – спокійно відповів йому тренер. «Добре, іди розминайся, скоро будеш боротись», – сказав Євтушов, глянувши на свого годинника, і мовчки пішов. Чим менше часу залишалось до змагань, тим більше розросталась тривога всередині Левицького. Він за звичкою уважно слідкував за своїми суперниками, яких побачив під час зважування.
Прохідних варіантів тут не було. Кожен з учасників змагань був досвідченим і вправним спортсменом із жорстким і впевненим поглядом. Усі вони сьогодні вийшли на килим битись за перемогу. Здаватись, сам ніхто тут не мав наміру. Декілька хвилин Михайло провів, зручно розмістившись на одній з лавочок біля стіни та збираючи вкупу свої думки. Зосередившись, він прийняв сам для себе декілька ключових рішень. Перше стосувалось того, що він давно мріяв про шанс виступити на таких змаганнях. І ось він тут. Він отримав те, що хотів. Тому зараз нічого було дивитись на своїх суперників, потрібно було показувати себе. А для цього йому просто-напросто потрібно виходити і боротись. Саме боротись, а не відбувати номер чи пасивно стояти в очікуванні помилок суперника. Друге, що усвідомив він, головним його завданням сьогодні є показати свій максимум. А результат, якщо він, Михайло Левицький, на нього заслужив, буде. І нічого йому зараз вираховувати варіанти розвитку змагань, бо для цього в нього є тренер, який сам щойно про це йому сказав. Його завдання – налаштуватись на кожну сутичку і докласти максимум зусиль задля перемоги. Очікування боротьби було нестерпним. Михайло періодично вставав, щоб пройти з одного краю залу в інший, вздовж борцівських килимів. Обійти їх навколо було неможливо, оскільки навпроти розміщувались суддівські столи, і була територія винятково для тренерів та суддів. Спортсменів, які, замріявшись, могли випадково зайти туди, одразу ж виганяли. Усі спортсмени ходили зосереджені і суровими обличчями, однак ставились один до одного з належною повагою, стримано вітаючись один з одним та в разі потреби пропускаючи у вузькому проході залу, який залишився між килимами та стіною. Левицький виступав у ваговій категорії до 66 кг. Усі, хто хоч щось тямить у боротьбі, чудово знає, що ця вагова категорія традиційно наповнена сильними спортсменами, має шалену конкуренцію та чи не найбільшу кількість учасників. Хоча кожній вазі притаманні, так би мовити, свої нюанси. В кожній з них у чомусь складніше виступати, а в чомусь легше. Тому для спортсмена важливим є правильно обрати так звану свою категорію для досягнення максимального результату. А тим часом у суддівській зоні відбувались свої не менш бурхливі баталії. «Федорович, а що це ти за пацана в 66 кілограм виставив? Я його раніше в тебе не бачив», – запитав Бабаян з Євтушова. «Роберт Самвелович, а тобі яке діло? Виставив та й виставив. Нехай бореться, досвіду набереться», – з усмішкою відповів Євтушов, стоячи в сірому костюмі та білій сорочці біля суддівського столу. «Досвіду набереться», – засміявся Бабаян, підійшовши ближче. «Міша, не знав би я тебе стільки років, може б і повірив, а так? Ти точно щось придумав? Затіяв чергову авантюру?» «А тобі що з того?» – продовжував усміхатися Євтушов, у якого, як завжди, був чіткий план дій на ці важливі для нього змагання, у яких Львів, як місто-господар, просто зобов'язане було перемагати. «Та нічого», – спокійно відповів Бабаянц. «Як ти кажеш його прізвище?» «Левицький». «Ну, йому в 66 нічого не світить. Там дуже сильні хлопці виступають сьогодні, а він навіть не майстер спорту ще», – з твердою впевненістю в голосі сказав Бабаянц. «Але досвіду він точно набереться», – усміхнувшись, додав він після паузи. «Набереться, бо стане сьогодні чемпіоном, згадаєш мої слова, Роберте», – стримуючи злість, сказав заведений Євтушов, який дуже не любив, коли хтось говорив щось подібне про його учнів. Однією з тренерських особливостей Михайла Федоровича було те, що він хоч і постійно кричав на своїх учнів, використовуючи триповерхову лайку, проте ніколи не дозволяв комусь сторонньому ображати їх чи говорити про них погано.
Не цурався він і помахати кулаками, якщо у цьому була потреба. Його бойовий дух та фізична сила дозволяли йому відчувати себе впевнено і в такій ролі. «Не знаю, що ти в ньому такого знайшов, Міша, але думаю, що ти і сам розумієш, що це неможливо», – правив своє Бабаянц, йдучи до іншого суддівського столу, яких було всього 3, по одному на кожен килим. «Подивимось», – відповів Євтушов, який сам не знав чому, але був переконаний у своїй правоті. Тим часом змагання тривали, і зовсім скоро надійшла черга виходити Левицькому на килим. Він виступав у завершальній сутичці першого кола своєї вагової категорії. З одного боку він отримав змогу побачити перші сутички усіх своїх суперників по вазі, з іншого надто переживав, спостерігаючи за ними. Його викликали на килим другим номером. Ставши на килим обома ногами, Михайло раптово відчув себе не дуже добре. Його ноги, неначе в болото, вгрузли в м'який мат, який знаходився під жовтою покришкою, і він, ступаючи кожен новий крок, робив чималі зусилля, долаючи свій страх перед невідомістю, яка чекала його у вигляді суперника з Івано-Франківська. Він важко дихав, його долоні стали холодними і мокрими, а руки неначе втратили всю свою силу. Ставши навпроти суперника та очікуючи, коли суддя жестом запросить їх обох у центрі намальованого на квадратному килимі червоного кола, він краєм ока побачив зосереджений погляд Євтушова, який підійшов до краю килима з боку суддівських столів та очікував на сутичку з притаманною йому впевненістю. Михайлові трошки відлягло. Він був не сам. З іншого боку килиму він побачив свого друга Ігоря Соколова, який дуже вчасно прийшов дивитись змагання, і йому стало ще комфортніше. Суперники потиснули руки. Михайло відразу відчув міцне рукостискання, і сутичка почалась. Перших 30 секунд були для нього суцільним пеклом. Він ніяк не міг упіймати свою боротьбу, і єдиним завданням для нього було не пропустити швидку атаку. І він впорався з цим. «Активніше, Міша!» – пролунав голос тренера. «Міша, давай!» – одразу ж за ним прокричав Соколов. Левицький міг лише чути їх, оскільки його погляд був сконцентрований на супернику. Вони безцільно пововтузились ще близько хвилини, і суддя свистком, зупинивши сутичку, виголосив обом спортсменам зауваження за пасивне ведення боротьби. «Міша, борись! Хулі ти стоїш?» – кричав йому Євтушов, якого зовсім не влаштовувала пасивна боротьба його учня. «Борись, Міша, не стій!» – знову прокричав Соколов, який також переживав за свого друга. Левицький почав діяти активніше, і під час однієї з атак на самому краю килима провів кидок млин з колін, чим заробив у свій актив 2 бали. Він спробував переслідувати суперника в партері, але той дуже добре захищався і уникнув його результативної атаки. «Молодець, Міша! Атакуй ще!» – гнав його вперед Євтушов. «Тільки не зупиняйся! Атакуй!» Натхнений вдалою атакою, Левицький почав діяти значно розкутіше та жвавіше, чим спровокував суддю свистком зупинити сутичку і дати супернику друге попередження. Це укріпило перевагу Михайла і додало йому впевненості. Ближче до кінця сутички суперник кілька разів пробував атакувати і робив це дуже небезпечно, але Левицький щоразу був трішки швидшим і встигав уникнути атак. А в одному з епізодів, зробивши контратаку, заробив ще 2 бали. Сутичка завершилась, і, почувши фінальний свисток, Левицький відчув, як неначе гора звалилася з пліч. Він переміг. Він рухається далі. Шлях попереду довгий, але поступ триває. «Міша! Якого хуя ти резину тягнеш?» Підійшов до нього одразу після сутички Євтушов. «Але ж я переміг!»
виправдовувався Левицький, який ще не встиг віддихатись, тому його слова були не надто розбірливими і виразними. «Збивай у партер, а там відламуй руку або ногу!» – підвищив голос Євтушов. «Ти вмієш! Це твоя стихія!» «Добре!» – відповів Левицький, який досі важко дихав. «Ти тратиш забагато сил, вони тобі ще знадобляться!» Повчальним тоном продовжив Євтушов. «У партері ти можеш перемагати чисто і швидко. Зрозумів?» «Я вас розумію. Буду пробувати», – дуже впевнено і чітко сказав Левицький. «Міша, треба не пробувати, а піздити суперників в одну касу!» Намагаючись максимально налаштувати свого учня на другу сутичку, говорив тренер. «Ти маєш пригнічувати свого суперника силою, технікою, витривалістю, не давати йому жодного шансу на перемогу». Тим часом у зал сходилось більше глядачів, утворюючи живі ланцюги вздовж килима, і лише деяким з них, які прийшли раніше, дістались сидячі місця на лавочках у першому ряді. Повітря в залі було буквально наелектризоване емоціями, які тут кипіли. Тренери давали емоційні настанови і поради своїм підлеглим. Ті ходили по залу зазвичай мовчки, але похмурі та дуже зосереджені на справі. Михайло присів на свою спортивну сумку біля стіни, подалі від цієї метушні, щоб трішки відпочити та зосередитись на майбутніх протистояннях. До нього підійшов Соколов, який сьогодні через свій юний вік не брав участь і не був сконцентрований, як Михайло, на боротьбі. «Щось ти почав не дуже першу сутичку, Мішо», – в лоб, без зайвого тексту почав Ігор. «Я знаю, чомусь мандраж такий був, як ніколи», – спокійно і тихо сказав Левицький. «Ноги ватні, руки трясуться, я тільки на другій хвилині почав трохи в боротьбу входити». «Та я все бачив», – сказав Соколов, який також, як і Левицький, добре відчував та розумів боротьбу. «Може, розім'явся погано?» – запитав він, шукаючи логічне пояснення. «Розім'явся я добре, просто психологічно не очікував, що так сильно результат на мене тиснутиме». Хлопці були друзями, тому говорили відверто. «Я починаю боротись, а в голові в мене тільки одне, що я маю вибороти перше місце. Боюсь пропустити контратаку і стою». «Ясно. Ну таке буває. Ти ось що, Міша, налаштовуйся тільки на наступну сутичку і думай лише про неї, не забігай далеко вперед». «Я саме так і хочу робити, але щось поки не дуже виходить». Обличчя Левицького видавало сильне хвилювання. Невдовзі оголосили, що через одну сутичку Левицькому знову потрібно виходити на килим. Михайло активно розминався і прокручував в голові можливі сценарії сутички і свою тактику для кожного з них. Суперник був серйозним – майстер спорту з Києва, для якого подібні змагання були вже не першими. Звісно ж, саме його, а не Левицького, усі вважали беззаперечним фаворитом їхнього протистояння. «Готовий боротись?» – запитав Євтушов, який перед виходом на килим підійшов до Левицького. «Так!» – упевнено відповів Михайло, якому перед самим початком сутички все-таки вдалося знайти правильне психологічне налаштування. «Добре, я буду дивитись!» – сказав Євтушов і задоволений попрямував до суддівських столів, адже він побачив в очах свого учня те, що хотів – відсутність страху. Сутичка почалась дуже динамічно і не менш несподівано. В першій же атаці Михайло провів кидок млин з колін на 4 бали, чим шокував усю публіку і себе самого. Але розслаблятись було надто рано. Цим він лише розлютив сильного суперника, який кинув у бій усі свої навички та силу і таки зумів відіграти 2 бали. «Міша, партер!» – лунав десь збоку голос Євтушова. «Згадай, що я тобі казав!» І він згадав.
В одній із ситуацій після переходу в партер йому вдалося перехопити стопу свого суперника і сісти на больовий прийом. Після деякої метушні та невдалих спроб вийти з програшного стану, суперник Михайла, який мужньо боровся, більше не міг терпіти біль і здався. Важка сутичка завершилась достроково. Арбітр підняв руку Левицького, а суддя в мікрофон оголосив про його чисту перемогу. Змагання набирали обертів, і проміжки між сутичками ставали дедалі коротшими, оскільки частина спортсменів вибула зі змагань. Невдовзі Левицького викликали на третю сутичку, де на кону була доля півфінальної путівки, що гарантувало переможцю як мінімум бронзу. Система проведення змагань була такою. Спортсменів, яких в одній ваговій категорії було приблизно 30, розділяли на дві однакові за кількістю підгрупи А та Б, орієнтовно по 15 учасників. Далі кожна з груп починала боротись за круговою системою. Всі борці по черзі виходили один проти одного, і залежно від результату виступу учасникам нараховувались штрафні бали. За чистий програш больовим прийомом або з різницею 12 балів давали 4 штрафних очки. За програш за очками давали 3 штрафних очка. Система проведення змагань була дуже жорсткою, оскільки штрафи нараховувались навіть за перемогу. Здобув перемогу за балами – 1 штрафне очко. Переміг з мінімальною різницею до 3 балів – отримуй 2 штрафних очки. Для того, щоб не отримувати штрафу, потрібно було завершувати сутичку достроково, зробивши супернику больовий прийом або накидати його на різницю у 12 балів, що також вважалося чистою перемогою. Максимум дозволялось мати 6 штрафних очок, тобто після 2 програшів спортсмен вилітав з турніру. Але варто зазначити деякий нюанс цієї системи, коли припускався варіант, якщо учасник, який мав 6 і більше штрафних балів, все-таки продовжував виступати на змаганнях і лише в разі перемоги, отримуючи штрафні бали, але такий спортсмен припиняв участь у змаганнях після першої ж поразки. Така дещо заплутана система тривала доти, доки в кожній підгрупі не залишиться лише 2 спортсменів. Далі по 2 спортсмени з кожної групи зустрічались навхрест. Тобто переможець підгрупи зустрічався у півфінальній сутичці зі спортсменом, який посів 2-е місце в іншій підгрупі. Тому, хто програвав у півфіналі, автоматично діставалось 3-е місце, а переможець боровся у фіналі за золоту медаль з переможцем іншої півфінальної пари. І в цій сутичці Михайло не підвів. Знову больовий прийом і знову на ногу, майже на самому початку сутички, що дало змогу зекономити багато сил, які дуже були йому потрібні для найважливішої частини змагань. Після 3-ї сутички Левицький чисто пройшов 4-ту і, вийшовши в півфінал, мав доволі багато часу на відпочинок та відновлення, оскільки оголосили перерву на 30 хвилин і змагання призупинили. За цей час поправлялись покришки на килимах, де це було потрібно, а судді мали змогу перекусити та випити кави чи навіть чогось міцнішого. Михайло Євтушов також вийшов у буфет перекусити та випити чаю, по дорозі зібравши на 3 хвилини усіх своїх учнів, щоб дати їм нові вказівки, а також сказати, щоб вони вийшли на свіже повітря подихати, оскільки це також було дуже важливо. Кожна дрібниця мала велике значення. В буфеті Михайло Федорович зустрів свого давнього товариша та опонента, який підійшов до нього зі здивованим виглядом. «Михайло Федорович, а ти вмієш таланти знаходити?» «Працюємо, Роберт Самвелович», тримаючи чашку гарячого чаю із задоволеним виглядом, сказав Євтушов. «Ти мене знаєш. Якщо добре, то я скажу, що добре. Вигадувати не стану», продовжив Бабаянц. «Звісно ж знаю, бо я також люблю казати те, що думаю».
– відповів Євтушов, відсьорбуючи з чашки гарячий чай. Левицький твій – талант, скажу відверто. Я думав, що він у першій же сутичці програє. Бабаянс говорив спокійно та впевнено, в притаманній жорстким тренерам того часу манері. «Не хочеш його на дорослому Кубку України в Києві виставити?» – запитав він Євтушова. «Це на тому, який буде 18-21 червня?» Радше для вічливості перепитав Євтушов, оскільки він прекрасно розумів, про який кубок йдеться. «Так, на ньому». «Ну, подивимось. Йому для початку потрібно область виграти», – з ноткою сарказму мовив Євтушов. «Він у тебе, хлопець, сильний. Думаю, що виграє. Але навіть якби не виграв чи не виступав, ти бери його в Київ. Ніхто з тренерів, я думаю, не заперечуватиме». Обидва прекрасно розуміли, що кожному тренеру збірної для того, щоб розраховувати на хороший результат на міжнародних змаганнях, в команду потрібні тільки кращі з кращих спортсменів. Таких можна було знайти лише маючи жорстку конкуренцію на національних чемпіонатах. Тому талановитим молодим спортсменам завжди були раді. Вони створювали, так би мовити, природний відбір у склад збірної. Перерва скінчилась, і судді зі спортсменами та тренерами повернулись до важкої та кропіткої праці. Півфінал у Михайла був проти харківського спортсмена, який також, як і попередні, був досвідченим та титулованим, хоча на цій стадії змагань інших вже просто не залишилось. Левицький, який декілька хвилин посидів на лавці біля входу в спорткомплекс на свіжому повітрі, почував себе значно краще і сповненим нових сил. Свою роль у цьому зіграли хвойні дерева, які були висаджені в два ряди, утворюючи невеличкий зелений тунель перед входом у зал, підсилюючи приємний свіжий весняний аромат. Після перерви довелось знову розминатись для уникнення травм і налаштування на боротьбу. На щастя, львівська команда була великою, і партнера для розминки було знайти не надто проблематично. І ось знову пролунало прізвище Левицький. Час було виходити на килим. Ця сутичка була на той час найважливішою в кар'єрі Михайла, оскільки перемога в ній гарантувала йому вихід у фінал Української ради «Динамо». А це вже був не обласний, а республіканський рівень змагань. Відкинувши все зайве з голови, він, натхнений перемогами в попередніх 4 сутичках, твердо і впевнено ступив на килим назустріч своєму супернику та першій у його житті битві за медаль такого гатунку. Боротьба пройшла цілковито під диктовку талановитого Левицького, який, остаточно опанувавши свій страх, діяв гостро та впевнено. Пресингуючи свого суперника фізичною силою та швидкісною роботою на килимі, він домігся повного домінування в сутичці і, здобувши більш ніж впевнену перемогу 8-0, вийшов до фіналу, чим зірвав овації переповненого залу, який вболівав за свого земляка. «Міша, іди сюди!» – покликав Левицького в бік Євтушов. «Йду!» – відповів Левицький і пішов слідом за своїм тренером, щоб стати дещо осторонь від усіх на межі між суддівською зоною та зоною для глядачів і учасників змагань. «В фіналі ти повинен перемагати!» Без зайвих церемоній розпочав тренер. «Нам для командного заліку це дуже важливо. Не підведи команду!» З усією притаманною собі серйозністю сказав Євтушов. «Я вас розумію, тренере», – відповів Левицький. «Якщо треба, значить буду перемагати». Очі Левицького горіли азартом та бажанням зробити те, чого від нього вимагалось. Він спіймав свою хвилю. «Не думай розслаблятись. Ти вийшов у фінал, але там суперник буде дуже непростий, тому дій жорстко і зібрано». Євтушов зробив паузу, подивившись на килим, де тривали інші сутички. «Збивай його в партер, а там відламуй йому
Хуй руку або ногу. Добре, відповів Левицький, демонструючи усім своїм виглядом готовність до фіналу, який обіцяв бути дуже непростим. Змагання добігали свого завершення. Наближався час фінальних сутичок у всіх вагових категоріях. Львівська команда показувала хороший результат. Сценарій, продуманий та запланований її керівником, збувався, що не могло не тішити його. Але головні битви сьогоднішнього дня були попереду, оскільки львівська команда мала декількох фіналістів, серед яких був Левицький. І знову відповідальність почала тиснути на Михайла. Зрештою, він уже і так показав хороший результат, зробивши те, чого ще зранку від нього ніхто, крім Євтушова, не очікував. Він зміг вийти у фінал. Однак навіть цього було недостатньо, оскільки для успіху його команди йому потрібно було здобути лише перше місце. Хвилювання зростало, і одночасно з ним почала проявлятись накопичена за цілий день втома. Давались в знаки емоційні качелі, які розгойдувались упродовж дня від стану страху та тривоги до стану ейфорії та абсолютної впевненості в собі. Також далеко не останню роль відігравала і фізична втома, адже поборотись Михайлові довелось немало і не аби з ким. Настав час виходити на фінал. Євтушов, засунувши руки в кишені своїх штанів, стояв біля краю килиму, чекаючи початку. Левицький упевнено вийшов на килим, але, як завжди, стримано без зайвих рухів чи слів. Взагалі, підхід Михайла Левицького до тренувань чи виступів на змаганнях і до повсякденних справ завжди вирізнявся стриманістю та, без перебільшення, інтелігентністю, чого не можна було сказати про його тренера. Євтушов був прямолінійний і вибуховий, чим заслужив собі як багато прихильників, так і ворогів. Загалом, саме ця несхожість їхніх характерів посприяла їм утворити доволі потужний тандем, який починав давати перші плоди. Взявши першим захват, Левицький одразу відчув сталеву міць рук свого суперника. Він тримав свій захват з такою силою, що самбовка буквально вгризалась в Михайлову шкіру на місці, де були його руки. Однією силою цю сутичку виграти було неможливо, але був варіант заганяти свого суперника швидкісною роботою. Михайло знав, що дуже часто надмірно сильні суперники не є надто витривалими, і з ними важко вистояти перших 2 хвилини. Після чого вони видихаються, і з ними можна починати боротись і перемагати їх. Так і відбулося цього разу. Отримавши на початку сутички зауваження та поступаючись 2 балами, Левицький якоїсь миті відчув, що суперник починає здавати позиції і слабнути. Його атаки ставали дедалі в'ялішими та менш агресивними і небезпечними. Це був вдалий період для того, щоб збільшити темп боротьби до максимуму. Швидко міняючи захвати, Левицький імітував активну боротьбу, роблячи різкі жорсткі підсічки, одразу за якими йшли швидкі та небезпечні підвороти на кидок через стегно, задню або передню підніжку чи підхват. Така тактика почала себе виправдовувати, і дуже швидко Михайлів суперник отримав зауваження, але цього було мало. Левицький програвав за перебігом сутички 2 бали. Після короткої кількасекундної перерви, під час якої він вислухав палкі настанови Євтушова, йому потрібен був бодай один реальний шанс, і він його отримав. Кидок на 4 бали. Млин з колін, і у цій сутичці вже перемагає Левицький. Пізніше декілька вдалих атак Михайла збільшили його перевагу ще на 2 бали. Він зробив зачеп, кинувши свого суперника на так званий повний бік. Суперник провів ще кілька невдалих атак і зупинився. До кінця залишилось трішки більше хвилини. Суперник Михайла виглядав дуже втомленим і в'ялим, і в голову Левицького закралась думка банально достояти цю останню хвилину,
зосередившись на втриманні результату. «Міша, не стій!» – закричав Євтушов, який після того, як Левицький вийшов уперед за балами, деякий час спостерігав за сутичкою мовчки. «Він зараз піде в атаку! Не давай йому пройти в корпус!» Одним з прийомів, який робив фізично сильний суперник Михайла, було так зване зашагування, що передбачало зближення та прохід в корпус суперника. «Давай, Міша, борись!» – кричали різні чужі незнайомі голоси з залу. Почувши голос тренера, Левицький насторожився і після свистка суддів виставив обидві руки вперед і зайняв трішки нижчу стійку, яка краще підходила для захисту. Він не прогадав, як і попереджав Євтушов. Суперник з останніх сил пішов уперед. І якби Михайло не очікував цього, він би точно пропустив цю атаку і внаслідку програв би цю сутичку. Левицький витримав останню дуже потужну атаку супротивника, хоча в якусь мить в долю секунди був близьким до падіння на 4 бали, але дивом зумів вистояти у цій без перебільшення спортивній битві. Перемога, яку він здобув разом з фінальним свистком, далась йому непросто. Михайло мав стесане з обох боків об килим та самбовки суперників лице, яке ще не встигло покритись кривавою кіркою. Це на нього чекало завтра. 2 його пальці на правій руці підпухли в суглобах і вже встигли набрякнути так, що він не міг до кінця зігнути та розігнути їх. Усе його тіло, кожен м'яз почали боліти, водночас наповнювались адреналіном та п'янким відчуттям ейфорії від здобутої такої вимріяної перемоги. Тоді він чітко відчув мить, як після сутички, фінального свистка і усвідомлення того, що мета досягнута, втома і відчуття розслабленості поглинули його цілковито і майже одразу. «Які в тебе плани, чемпіон?» – запитав Соколов, підійшовши до Левицького після нагородження. «Не знаю, Ігорю, а що?» Тримаючи в руці грамоту та з медаллю на шиї, відповів Михайло. «Може, якось відзначимо твою медаль?» – запропонував Соколов, який, на відміну від Левицького, не був виснаженим, натомість був сповнений ентузіазму та енергії. «По пиву?» – з усмішкою запитав Левицький. «Так, по одному можна, але не більше. Завтра тренування», – відповів Соколов. Швидко прийнявши душ та переодягнувшись, Михайло вийшов на вулицю, де на нього чекав його друг. Неподалік був магазин, в якому хлопці купили собі 2 пляшки світлого львівського і рушили у бік парку культури. Там вони хотіли присісти на лавочки і в тиші під голими кронами дерев трішки розслабитись. «Гарно пішло!» – обізвався Левицький після кількох великих ковтків. «Ще пак!» – підтвердив його слова Соколов, який також встиг розпочати свою пляшку. «Я сьогодні втомився так, що ледь ноги волочу». «Ну, воно й не дивно, після таких навантажень». Соколов знову ковтнув. 6 сутичок. З такими сильними суперниками ти, Міша, красава». «Дякую, Ігор», – як завжди скромно відповів Левицький. «В тебе, Соколику, теж скоро чемпіонат України. Маєш там хороші шанси». «З чого ти взяв, Льово, що я маю хороші шанси?» – здивувався Соколов. «Ну, Євтушов робить на тебе великі ставки, а він відчуває перспективних спортсменів», – пояснив Левицький, тримаючи в руці пиво. «І він дуже рідко помиляється, в нього неабиякий нюх на такі речі». «Ну, не знаю. Подивимось. Я себе, звісно, мішком не вважаю, але надто самовпевненим теж бути не хочу», – серйозно мовив Соколов. «Там хлопців сильних вистачає». «Це факт, вистачає», – підтвердив його слова Левицький. Деякий час друзі сиділи мовчки. Михайло просто відпочивав,
а Ігор думав про сутички на чемпіонаті України, які дуже скоро чекали на нього. На вулиці стало зовсім темно, людей не було. Через якийсь час на горизонті з'явилась фігура людини, яка швидким кроком рухалась у бік лавки, на якій сиділи хлопці. «Соколику, ховай швидко пляшку!» – раптово стривоженим голосом сказав Левицький, ховаючи своє пиво. «Що трапилось? Міліція?» – наполовину жартуючи перепитав його Соколов. «Гірше! Євтушов!» Левицький остаточно розгледів його фігуру, і сумнівів бути не могло. Через паркову алею до них наближався Михайло Федорович. «Бля!» – матюкнувся Соколов, який аж ніяк не очікував зустріти свого сурового тренера з пляшкою пива в руках. Хлопці встигли усе приховати і, вдаючи невимушену розмову, очікували тренера. Він ішов у притаманній собі швидкій та агресивній манері, яка, до речі, була у всьому, за що брався Євтушов. Через кілька хвилин він уже стояв навпроти своїх учнів, підійшовши до них майже впритул. «Що ви тут робите?» – запитав він, дивлячись то на Ігоря, то на Михайла. «Вирішили трохи посидіти і поговорити», – відповів Левицький, якому здавалось, що тренер відчуває запах пива від них і випише їм по повній. «Ясно», – сухо сказав Євтушов. «Міша, ти молодець сьогодні, показав характер». «Дякую, Михайле Федоровичу». «Так, Міша сьогодні красава», – додав Соколов. «Тепер треба, щоб і ти так само виступив, Ігорю». Євтушов перевів увагу на Соколова. «Тому довго тут не сидіть і не пиздіть, а збирайтесь і піздуйте по домам, щоб завтра були на тренуванні без запізнень». «Можна я завтра відпочину?» – запитав раптово Левицький. «Міша!» – витримавши театральну паузу, почав Євтушов. «Знаєш, є такі підкови, які вішаються на стіну, і люди думають, що вони приносять удачу». «Знаю», – відповів Левицький, який зовсім не розумів, до чого тут це. «Так ось, це для ідіотів. Цю підкову не на стіні треба тримати. Її треба прибити до своїх ніг і пахати як кінь, і лише тоді можна розраховувати на удачу». «Розумію», – відповів Левицький, усвідомивши, що на тренування йому таки прийдеться йти, незважаючи на сьогоднішній успіх. «Нічого ти, Міша, не розумієш», – перебив його Євтушов. «У тебе влітку в Києві спартакіада України зі самбо, серед дорослих». Підвищеним тоном виголосив Євтушов. «Тобі треба їхати майстра спорту виконувати, а ти хочеш дома лежати». «Майстра спорту? Доросла спартакіада?» Левицький, який ще не встиг відійти від сьогоднішніх змагань, знову отримав емоційний стрес. «А хуй ти думав, Міша?» – спитав його Михайло Федорович. «Ти молодий, здоровий як бик, тобі треба боротись і показувати результат. І тобі, Соколов, також», – раптово додав він. «Угу», – дещо розгублено відповіли хлопці в унісон. «У вас обох є хороші фізичні дані та чудові перспективи», – з великим завзяттям говорив Михайло Федорович, наче не помічаючи втоми від 2 поспіль змагальних днів у ролі судді. «Єдине, що від вас вимагається – зрозуміти це і пахати більше за всіх у залі, бо інакше ви ніхуя не досягнете». «Це зрозуміло», – один за одним відповіли Соколов і Левицький. «Треба пахати», – повторив ще раз тренер. «І немає інших варіантів». Частина 8. Майстер спорту. Навесні 1971 року Ігор Соколов став чемпіоном України з самбо серед юнаків у ваговій категорії до 52 кг.
А вже влітку цього ж року він повторив свій успіх на юнацькому чемпіонаті СРСР в Одесі в тій же ваговій категорії. Це був дуже серйозний здобуток у спортивній кар'єрі Соколова. Чемпіонів СРСР знали, їх поважали суперники та тренери, і це було логічно, враховуючи колосальний рівень чемпіонату, переможці якого майже завжди ставали чемпіонами Європи та світу. Михайло Левицький у складі команди збірної Львівської області вирушав на свою першу в житті дорослу спартакіаду України із самбо, яка мала відбутись 19-21 червня 1971 року в Києві. За традицією, Євтушов збирав усіх в холі головного залізничного вокзалу з хорошим часовим запасом до відправлення потягу і, як завжди, прийшов першим. Михайло також прийшов вчасно і ще з кількома спортсменами і тренерами стояв, очікуючи на решту команди. Періодично лунав голос, який оголошував про прибуття та відправлення потягів, а також повз них пробігали люди з великими сумками, поспішаючи до своїх вагонів. Зібравши всю команду разом, Євтушов ще раз звірився зі своїм переліком. Усі були присутні. І він, повівши групу за собою, рушив у бік перону. Спортсмени з притаманною їм швидкістю та вправністю один за одним застрибнули у вагон і так само швидко розійшлись по своїх купе, одразу ж переодягаючись в змінний одяг та розстеляючи собі постіль, не чекаючи, коли рушить потяг. Вони роками привчалися до режиму та дисципліни, що позначилося на їхньому побуті. Дорога була веселою, з безліччю жартів і цікавих історій, багато з яких розповідав своїм учням Євтушов, приправляючи їх відбірним матом та власною харизмою. Такі посиденьки тривали недовго, режим був важливіший за все. Зібравши перед сном в одному купе усіх учнів, тренери нагадали їм правила поведінки під час поїздки, а також завтрашній розпорядок дня, який обіцяв бути насиченим. Михайло лежав на верхній полиці купе, заплющивши очі. Всі його думки снували навколо майбутніх змагань. І головним було те, що в нього є реальний шанс виконати норматив майстра спорту. Це означало, що він отримає підвищення в класі як спортсмен і буде на рівних з усіма в своєму залі, хто вже мав це почесне звання. Він раз за разом прокручував різноманітні сутички та їх можливі сценарії, так би мовити, почав боротися подумки. Такої помилки частенько припускаються недосвідчені спортсмени, оскільки користі з цього мало, а ось емоційно можна перегоріти завчасу. Звісно ж, аналізувати своїх потенційних суперників, їхні сильні та слабкі сторони потрібно, і це дуже важливо. Але робити це треба під час підготовки до змагань, що може тривати декілька місяців, а не безпосередньо дорогою на змагання чи в ніч перед початком, лежачи без сну в своєму ліжку, що, як відомо, негативно позначається на фізичному стані спортсмена. Наступного ранку події розвивались надто динамічно. Швидкий підйом, збори, прибуття потягу, вокзал і дорога Києвом до місця проведення змагань. Проходження мандатної комісії, на якій ретельно перевірялись документи усіх команд і кожного учасника зокрема, а також зважування тих атлетів, які боролись наступного дня. Михайлові, який не вперше тримав потрібну йому вагу, пощастило. Він зважувався того ж дня, якого вони приїхали, і вже ввечері міг собі дозволити нормально поїсти і втамувати надокучливий голод та спрагу, які він відчував останні кілька днів. Хоча переїдати в цій ситуації теж не можна, треба було наїстися в міру, вживаючи їжу часто, невеликими порціями за один раз. Під час проходження мандатної комісії спортсмени з усіх областей України розмістилися на трибунах спортивного комплексу.
Зручно розпластавшись на стільцях, вони покидали собі під ноги спортивні сумки і сиділи в очікуванні своїх тренерів та представників команд. Через якийсь час з кімнати, в якій засідали тренери, судді та всі причетні до організації змагань, вийшов задумливий і чимось стривожений Євтушов і одразу пішов до своїх спортсменів. «Нам ще довго тут чекати?» – запитав його один з команди. «Піди подрочи, якщо не маєш чим себе зайняти!» У притаманній для себе манері відповів Євтушов, чим викликав вибух сміху львів'ян, а також спортсменів з інших міст, які сиділи поруч і чули розмову. Михайло Федорович стояв деякий час мовчки, перебираючи якісь папери в папці. Він робив це дуже швидко, з чого було зрозуміло, що він шукає важливий документ. Раптово серед спортсменів знайшовся чи то сміливець, чи просто йому вже було надто сумно, але він, підійшовши у невдалу мить, відволік Євтушова. «Михайло Федоровичу, а де ми будемо жити?» – запитав і наївно дивився в суворі очі тренера. «На, потримай, потримай!» Цілком неочікувано Євтушов різкими рухами почав тикати папку з паперами в руки спортсмену, чим одразу ж привернув увагу усіх, хто був поруч. «Добре!» – розгубився від такого неочікуваного повороту хлопчина і невпевнено взяв в обидві руки папку з усіма паперами. «А хуй його знає!» Артистично розставивши обидві вільні руки і демонструючи відсутність якоїсь конкретної відповіді, сказав Євтушов, чим викликав черговий сплеск сміху спортсменів, деякі з яких ледве всиділи на своїх місцях. «Хулі ви ржете!» – раптово прокричав він. «Вам завтра боротись треба, а не ржати!» Сказавши це, він знайшов потрібний йому документ і попрямував у кімнату, де тривало засідання. Зрештою, засідання тренерів завершилось, і спортсменів повезли селити в готель, який, на щастя, за київськими мірками був не надто далеко від залу. В номерах жарти та приколи продовжувались, адже хлопці були молоді і енергійні, та всі в хорошому настрої. Левицький спав у готелі, як і в поїзді, не надто добре. Можливо, йому було важко заснути на новому місці, а може заважало сильне хвилювання, яке під вечір з'явилось знову, хоча вдень було не надто відчутним через постійний рух. Це мало свої негативні наслідки, і на ранок він почувався розбитим і втомленим, намагаючись зосередитись дорогою в зал. А там було повно людей, скрізь гармидер і метушня. Традиційно склад учасників Спартакіади України був дуже сильним. Серед них у різних вагових категоріях були присутні майстри спорту та майстри спорту міжнародного класу, серед яких були чемпіони України та СРСР. Словом, змагання мали високий статус та не були ні для кого легкою прогулянкою, а особливо для молодого Левицького. Для нього були перші в житті дорослі змагання такого високого рівня. Це був черговий шанс на самоствердження як серйозного спортсмена, якого бояться та поважають інші. Перший крок до отримання цього статусу Михайло провів на високому рівні, здобувши раніше перемогу в змаганнях Української ради «Динамо». Але цього було надто мало. Йому були потрібні нові гучні звитяги на дорослому рівні, і якраз сьогодні випав такий шанс. І цей турнір Михайло Левицький проводив блискуче. Він переміг у кількох стартових сутичках старших і досвідченіших опонентів. На його видовищну боротьбу приходили дивитись тренери збірної, а також тренери з різних міст, констатуючи явний та швидкий прогрес львів'янина. Вони говорили про те, що буквально кілька місяців тому це був зовсім інший спортсмен. В його боротьбі відбулись колосальні здвиги. Він змужнів, набрався бойового досвіду і був сьогодні готовий до нових звершень.
Єдиним, хто не поділяв їхнього захвату, був Євтушов. Він задумливо спостерігав за всіма сутичками Левицького, періодично женучи його в атаку своїми голосними підказками, постійно про щось думаючи. Своїми жестами та мімікою Михайло Федорович демонстрував невдоволення спортсменом. Відчуття не підвели його. Наступну сутичку Левицький програв з великим рахунком фавориту змагань, який згодом пробився в фінал і став переможцем. Сам же Левицький отримав можливість поборотись за вихід у півфінал, забезпечивши цим собі мінімум бронзу. І хоча всі навколо продовжували підбадьорювати та хвалити його, він знітився та втратив запал. Євтушов своїм тренерським оком відразу побачив це і, не зволікаючи ні секунди, почав діяти в притаманній активно-агресивній манері. «Міша, якого хуя ти голову опустив?» – безцеремонно почав Федорович. «Я змучився щось», – намагався змінити тему Левицький, якому було якось не по собі від прикрої поразки. «Пішли, відійдемо в сторону!» – кивнув головою в напрямку виходу Євтушов і відразу ж попрямував туди. «Програв одну сутичку і все?» «Чому зразу все?» – виправдовувався Левицький. «Просто я нічого не зміг показати. Взагалі». «Ясно», – різко відповів йому Євтушов. «Ти хотів за 3 роки стати чемпіоном СРСР? Чи, може, одразу світу?» Надиво спокійно запитав він. «Та я все розумію», – почав Левицький, але його перебили. «Ніхуя ти, Міша, не розумієш. У тебе зараз є шанс виконати майстра спорту». Євтушов дивився своєму учневі в очі. «Дехто все життя до цього йде, а ти маєш можливість зробити це за 3 роки тренувань. Всього-навсього». Тренер був не на жарт розлючений. «Ти хочеш стати майстром спорту?» «Дуже сильно хочу», – впевнено відповів Левицький. «Так роби щось для цього», – крикнув Євтушов. «Хотіти мало. Зараз ти маєш забути про програш і рухатись далі. В житті завжди бувають такі моменти, коли потрібно переступати й йти далі. Інакше смерть. Я виграю сьогодні медаль», – у відповідь промовив Левицький, який перестав переминати з ноги на ногу і стояв рівно та впевнено. «Я тебе розізлив зараз, я знаю, тому виграй мені назло», – цілком серйозно говорив Федорович. «І ще одне, Міша». «Що?» «Ти повинен більше думати». Цього Левицький зовсім не очікував почути. «Змінюй тактику. Тебе вивчили вже. На наступних змаганнях вигравати буде ще важче. Всі знають, чого від тебе чекати. Твою стійку, твої прийоми. Треба більше комбінувати. Тобі треба постійно вчитись і підвищувати свій рівень. Рости, словом». «Я буду над цим працювати». І це були не пусті слова. Михайло в цю мить чітко усвідомив, що йому намагався пояснити тренер. Левицькому треба виходити на якісно новий рівень, ставати кращим за усіх в Україні і пробиватись на чемпіонат СРСР. «Добре, йди розминайся, тобі скоро виходити на килим». З таким виглядом, неначе жодної розмови ніколи не було, сказав Євтушов і пішов у борцівський зал. Левицький розминався самовіддано та ґрунтовно. Він вирішив сам для себе, що хоче сьогодні стати майстром спорту. Настав його час. В цю мить Михайло був готовий йти до кінця, боротись навіть травмованим чи повністю знесиленим. Морально він був готовий віддати всього себе на килимі. В душі з першого дня тренувань він мріяв стати майстром спорту, як і старші спортсмени з його секції. Але навіть в найсміливіших своїх мріях він не міг собі уявити, що матиме реальний шанс на це всього лише через 3 роки занять, будучи ще зовсім юним спортсменом. На килим Левицький виходив дуже впевнено,
з правильним, по-спортивному агресивним та злим настроєм. Упродовж усієї професійної кар'єри Михайло Левицький був завжди поміркованим і стриманим, демонструючи жорсткість та злість лише там, де це справді було потрібно. Спортсмени потиснули руки в центрі килима, що являється обов'язковим ритуалом перед початком кожної сутички, і раптова хвиля невпокореної паніки охопила Левицького. Весь вантаж відповідальності за результат раптово впав на його плечі. Але Михайлові вдалося миттєво опанувати себе, і сутичка розпочалась. Провівши кілька динамічних атак, Левицький розхитував свого суперника вперед-назад, вліво-вправо, розсікаючи його ноги жорсткими підсічками. Він ловив зручний момент для підвороту на кидок, паралельно вимотуючи свого суперника швидким темпом боротьби, який він завдяки своїй колосальній євтушовській функціональній підготовці міг тримати впродовж усієї сутички. Незважаючи на більшу візуальну активність Левицького, його суперник не отримував зауважень за пасивне ведення боротьби, що дуже здивувало Михайла. «Міша, треба кидок робити! Тобі треба оцінка, Міша!» пролунав голос Євтушова, який неначе читав думки свого учня. Михайло одразу ж зрозумів, що судді в цій сутичці не на його боці, і навіть не налаштовані нейтрально до обох спортсменів, а мають чітку мету. Показавши рух вперед, Левицький різко змінив напрямок руху і провів прийом – зачеп. Суперник впав на цілу спину, що за правилами самбо оцінюється 4 балами, але кидок оцінили лише 2. «Продовжуй атакувати, Міша! Терпи!» Євтушов побачив втому на обличчі Левицького, який усю сутичку не припиняв атак, і цілком логічно його сили не були безмежними. «Тобі тут ніхуя не подарують! Тебе хочуть з'їсти!» кричав він, налаштовуючи Левицького атакувати. «Михайло Федорович, я би вас попросив підбирати вислови», пролунав у мікрофоні голос судді, який сидів за столом та спостерігав за сутичкою. «Пішов ти нахуй!» відреагував Євтушов, якого не на жарт розлютило те, що відбувалось на килимі. Він був готовий битись з кожним в прямому сенсі цього слова, відстоюючи свого учня в боротьбі за півфінал Спартакіади України. Сутичка тривала, і раптово пролунав суддівський свисток, зупиняючи її. «Що це таке?» – кричав Євтушов, зрозумівши, що відбувається. Левицькому цілком необґрунтовано дали перше зауваження. «Міша, розізлись! Треба його їбнути ще раз!» Важко дихаючи, Михайло ствердно кивнув головою і зі свистком судді пішов в атаку. Йому було погано і важко фізично, але він розумів, що супернику зараз не краще. Єдина різниця між ними була в тому, що він хотів перемогти більше, що вилилось в ще одну результативну атаку. На цей раз Левицький вирвав свого супротивника кидком за ногу, зробивши кидок на бік, який мав би оцінюватись в 2 бали. Але знову в суддів було своє бачення ситуації. Лише 1 бал. Михайло був повністю виснажений від постійних атак. Його нудило, а ноги відмовлялись його тримати. Обличчя набуло зеленкуватого відтінку, в очах потемніло. «Міша, подивись на мене!» – прокричав Євтушов, і Левицький глянув на нього. «Дихай! Залишилось 30 секунд! Ти виграєш! Головне встояти!» З останніх сил Левицький тримався ці 30 секунд, які здавались для нього справжньою вічністю. Його щастя було в тому, що він також повністю виснажив свого опонента, який вже не мав сил атакувати. Однак судді встигли дати друге зауваження Левицькому. Борючись останні секунди сутички, більше вже навіть самим собою, ніж суперником, Михайло почув звук, якого чекав зараз найбільше в світі.
Свисток судді. Сутичка завершилась. Левицькому підняли руку, демонструючи тим самим, що він став півфіналістом дорослої спартакіади України, що означало мінімум бронзову нагороду, а також виконання нормативу майстра спорту. Саме з цього дня спортсмени та тренери запам'ятали ім'я Михайла Левицького. Його поважали та боялись усі суперники, яких на його спортивному шляху впродовж багатьох років було ще дуже і дуже багато. Зійшовши з килиму, Михайло знайшов зручне місце та став, зігнувшись в намаганнях відновити дихання та пульс. Йому було дуже погано, але поступово стан почав повертатися в норму. «Мужик, проявив характер!» Потиснувши йому руку, сказав Євтушов. «Вітаю з виконанням нормативу майстра спорту!» «Важко щось мені дався цей норматив», – промимрив Михайло, долаючи нудоту. «Далі буде ще важче. Це життя. Твоє завдання бути до цього готовим. В тебе попереду півфінал. Потрібно перемагати». «Я думав, що втрачу свідомість наприкінці сутички», – ледве промимрив Михайло. «Буду боротись», – незважаючи на втому, впевнено додав він. «Попий зараз солодкого гарячого чаю. Тобі стане легше, не поспішай. Повільно, маленькими ковтками. Чуєш мене?» – уточнив Євтушов. «Так». «Ти зрозумів, як ці падли хотіли засудити тебе?» Якось зовсім по-товариськи, а не як тренер, запитав Федорович. «Мене це дуже розізлило, але й вмотивувало. Я хотів вже битись з ним, коли мені знову оцінку меншу дали». Проживаючи знову окремі миті боротьби, говорив Левицький. «О!» – підняв палець вгору Євтушов. «Ти починаєш розуміти. В спорті постійно треба битись і робити це самому, але тут...» – хвильку помовчав. «Тут ми битимемось разом. Я завжди буду відстоювати тебе, бо ти мій учень. Ясно тобі?» «Дякую, Федоровичу». Левицький дав своєму тренеру так званого краба і гостро відчув, що Євтушов говорить цілком щиро. Утім, мінімально поступившись у півфіналі, Михайло Левицький здобув бронзову нагороду першої в своєму житті дорослої спартакіади України самбо, а разом з нею повагу своїх товаришів та почесне звання майстра спорту і розпочав багаторічну серію гучних спортивних перемог. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 9. Знання – це сила. Бронза Спартакіади України дала Левицькому важливий старт у його спортивній кар'єрі. Він добре засвоїв слова про постійне вдосконалення та ріст і почав учитись. Накопичивши різними неймовірними шляхами велику кількість спортивної літератури про техніку самбо та методики фізичної підготовки, він вивчав їх увесь свій вільний час. Розклавши в своїй кімнаті на столі та навколо себе книжки з ілюстраціями кітків та прийомів партеру, він дуже часто перемальовував їх олівцем на папір, аналізуючи та осмислюючи крок за кроком, неначе кадри кінофільму, в своїй голові. Цей процес приносив йому велике задоволення, і навіть більше. Михайло Левицький почав продумувати власні прийоми та доповнення до вже випробуваних. Маючи високо розвинутий інтелект, він перетворив цей процес у наукову роботу, яка легко могла б згодом стати дисертацією. Окрім малюнків на тематику боротьби, Михайло проявляв свій художній талант, перемальовуючи різні ікони з зображеннями святих, і це йому також давалось на диво добре. Недарма існує вислів, що талановита людина
талановита у всьому. «Михайле, йди поїж!» У кімнату зайшла мама, яка ніяк не могла всадити свого сина за стіл. «Зараз домалюю один прийом і прийду», – спокійно відповів Михайло. «Ти подібний на професора зараз». Мама присіла біля сина на диван поруч зі столом. «Книжками обклався». «Який з мене професор?» – з легкою усмішкою відповів Михайло. «Так, цікавлюся просто. Хочу вдосконалити свою техніку. І, до речі, я вже знайшов багато цікавих варіантів, які завтра буду випробовувати на тренуванні». «Ти, сину, любиш свою справу. Це добре. Значить, зможеш багато чого досягти», – оптимістично зазначила мама. «Подивимось, як воно буде», – невизначено відповів Михайло, не відриваючись від процесу малювання. «Я хотів би, звісно, багато чого досягнути в спорті, але життя покаже». «Ти вже зробив немало. Батько дуже зрадів, коли ти з Києва з медаллю приїхав». Мати усміхнулась. «Я теж дуже зраділа. Мене і тата на роботі вітали всі з тим, що в нас такий син виріс». «Ясно», – скромно усміхнувся Михайло і, відставивши олівець, встав за столу. «Ось тепер можна добре поїсти», – весело сказав він, ідучи на кухню. Окрім постійного читання спортивної літератури, Левицький кожного тренування пробував втілити усі свої теоретичні напрацювання на практиці. Долучаючи до цього процесу свого товариша Ігора Соколова, він швидко відкидав те, що в реальному житті зробити було неможливо, і відпрацьовував до автоматизму вправи, які насправді працювали, так би мовити, в бойових умовах. Постійні збори, які організовував для своїх кращих учнів Михайло Федорович Євтушов, також були велетенським внеском у вдосконалення техніки боротьби Левицького. Перебуваючи щоразу в іншому місті – Крим, Одеса, Конча-Заспа, Ташкент, Підмосков'я – Михайло Левицький мав змогу постійно боротися з кращими з кращих борцями усього СРСР, щоразу здобуваючи колосальний досвід в очних протистояннях з титулованими опонентами, Михайло переймав деякі елементи їхньої техніки та тактики, адаптуючи під власний стиль боротьби. Він не соромився ставити запитання досвідченішим спортсменам, яких було на зборах дуже багато, чи залишитись з кимось після тренування, щоб спробувати відпрацювати той чи інший технічний елемент. Таке постійне колосальне навантаження вдавалось витримувати лише завдяки великому ентузіазмові, любові до боротьби, а головне – заповітній мрії, яка й привела його на борцівський килим. Кар'єра Левицького стрімко просувалася вгору. Того ж 1971 року йому вдалося здобути перемогу в першості ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР, перемогти у всесоюзному турнірі Прикарпатського воєнного округу, а також вийти на вищий рівень, здобувши третє місце на особистій першості внутрішніх військ МВС СРСР зі самбо. Це стало лише початком його злету, оскільки вже наступного 1972 року його досягнення були не менш вражаючими. Він став переможцем чемпіонату Української організації «Динамо» із самбо в Харкові, здобув бронзову нагороду особистого чемпіонату України з самбо в тодішньому Кіровограді, зараз Кропивницький. І там же отримав грамоту за кращу техніку та тактику боротьби самбо, показану в змаганнях особистого чемпіонату України. Здобув перемогу на першості товариства «Динамо» самбо серед юніорів. Посів друге місце в Одесі на першості Української організації «Динамо» серед молоді. Переміг у першості України самбо серед юніорів у місті Житомирі і там же отримав грамоту за найбільшу кількість чистих перемог. Того ж 1972 року
він здобуває ефектну перемогу на першості частин ВВ МВС СРСР по Україні і Молдовській РСР. Виграє 2 міжнародних турніри із дзюдо, один з них у Польщі в місті Жешов, а інший в столиці Молдови Кишиневі. Але найбільшим його досягненням стає бронзова нагорода першості СРСР серед юніорів із самбо в місті Рибінськ Ярославської області Росії. Буквально за рік Михайло здобуває статус молодої зірки самбо, але це його не розслабляє. Натомість він продовжує зі ще більшим завзяттям працювати над вдосконаленням своєї техніки та фізичної підготовки під керівництвом свого тренера Євтушова. У 1973 році в Ірані в місті Тегеран відбувається перший офіційний чемпіонат світу з боротьби самбо. Михайло Левицький на той час ще не досяг того рівня, який би дозволив виступити йому там, але його мрія вибороти звання чемпіона світу стала ще трішки ближчою. Важливо зазначити, що на цьому чемпіонаті виступав інший, не менш відомий учень Михайла Федоровича Євтушова Михайло Юнак. Здобувши в цьому ж році срібло чемпіонату СРСР, він тріумфував у Тегерані, виборовши дійсно історичну перемогу. Завдяки їй Михайло Юнак став першим в історії представником України, який здобув золото чемпіонату світу з боротьби самбо. Пізніше, в 1975 році, на чемпіонаті світу в Мінську він повторив свій успіх, ставши дворазовим чемпіоном світу та удостоївшись найвищого спортивного звання – заслужений майстер спорту. Також серед важливих спортивних здобутків Михайла Юнака варто відзначити золото літньої спартакіади народів СРСР 1974 року і бронзу чемпіонату СРСР 1974 року із самбо. Левицький у цей час продовжував набирати оберти, переймаючи досвід старших колег зі свого клубу і рівняючись у спортивних досягненнях на них. Здобуваючи дедалі більший авторитет та поступово закріплюючись у складі збірної України, він продовжує мріяти про потрапляння до складу збірної СРСР та участь у змаганнях на світовій арені. В 1973 році він стає чемпіоном ювілейної спартакіади Української організації Товариства Динамо самбо у Львові. Повторює свій тріумф на міжнародному турнірі з дзюдо в Жешові. Перемагає на всесоюзному турнірі Прикарпатського воєнного округу із самбо. Здобуває бронзу на першості Центральної ради Динамо серед самбістів і, що найважливіше, виборює 3-те місце на ювілейній спартакіаді Товариства Динамо СРСР в Москві. В тому ж році він отримує звання майстра спорту з боротьби дзюдо, адже перемагає на республіканських спортивних іграх молоді України з цього виду боротьби. Спортивна кар'єра Левицького складалась напрочуд вдало. Він був визнаний молодим талантом, і від нього очікували й в найближчі кілька років результатів найвищого рівня. Його дисциплінованість, інтелект та любов до спорту давали йому змогу систематично рухатись до цього шляхом здобуття змагального досвіду та постійного самовдосконалення. Спорт був у нього, так би мовити, в крові. Футбол, біг, боротьба, різноманітна ударна техніка – все вдавалось йому добре, і навіть баскетбол з його відносно невисоким зростом. Окрім цього, Михайло Левицький любив і непогано грав у шахи разом зі своїми друзями у вільний від тренувань та зборів час. Прийдешні роки вже традиційно приносили нагороди високого рівня. В 1974 році Левицький, який залишився після строкової служби в армії, здобуває 2-те місце на першості внутрішніх військ МВС СРСР
та 3-е місце на першості української організації «Динамо» із самбо в Чернівцях. 1975 рік, вкотре виграє першість частин ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР самбо. Здобуває срібло на літній спартакіаді України в Кропивницькому та вдруге поспіль виграє бронзу на першості внутрішніх військ МВС СРСР з боротьби самбо. Михайло Левицький дуже мало перебуває у Львові, будучи постійно на тренувальних зборах та змаганнях. Єдине, що дуже заважало йому рухатись до мети і з часом дедалі відчутніше – це його коліно, яке просто не витримувало надмірних навантажень. Це була справжня ахіллесова п'ята Михайла, який раптом почав чітко усвідомлювати, що рано чи пізно це може стати причиною передчасного завершення його спортивної кар'єри. Важливим для спортсмена було те, щоб трапилось це не надто рано, аби можна було встигнути досягти спортивної вершини, яка була тепер значно ближчою та реальнішою, ніж коли-небудь раніше. Частина 10. Золоте покоління львівського «Динамо». Неподалік Львова, якщо виїжджати вулицею Городоцькою в бік українсько-польського кордону, розташоване невеличке селище Конопниця, яке в ті часи здебільшого складалося з дач жителів обласного міста. Одразу за знаком, який сповіщав про початок Конопниці, з боку траси виднівся з'їзд на вузьку польову дорогу. Вона була в більш-менш проїзному стані і, простягаючись полем, впиралася в невеличку лісосмугу, біля якої на сторожі стояли металеві ворота дачного селища. Саме тут, на дачі Михайла Левицького та його дружини Романи Левицької, дуже часто любила збиратись компанія борців та весело проводити вихідні. Михайло познайомився зі своєю майбутньою дружиною в доволі звичайний спосіб. Подруга мами Левицького Люба була двоюрідною сестрою батька Романи. Зустрічатися вони почали ще у 15 років, а одружилися 22 липня 1973 року. До його компанії входили спортсмени зі секції «Динамо», серед яких були Ігор Соколов, Арас Туваков, Юрій Балабан, Роман Гораль, Сергій Христенко. Дещо пізніше до них долучився Ярослав Грибик. Також Михайло товаришував з багатьма іншими спортсменами з різних міст. Для прикладу, борець Віктор Южаков з Одеси був близьким другом Михайла. Також інший одесит Борис Касап були ще товариші з різних куточків України та СРСР. Львівську компанію Михайла можна сміливо назвати «золотим поколінням борцівського «Динамо» у Львові», оскільки кожен з них славними здобутками вагомо поповнив спортивну історію міста. Для прикладу, друг Левицького Арас Туваков, який переїхав до Львова з Туркменістану, а саме міста Красноводськ, зараз Туркменбаші, розташованого на березі Каспійського моря, виконав норматив майстра спорту одразу в 3 видах боротьби – дзюдо, самбо та класична боротьба. В 1976 році він став студентом Львівського державного університету фізичної культури та виступав на змаганнях з усіх можливих видів боротьби, здобуваючи нагороди національних чемпіонатів та часто перемагаючи багатьох знаних спортсменів. Серед сильних аспектів боротьби Тувакова варто відзначити партер, боротись в якому його навчив якраз Левицький, який у цій справі був визнаним асом на весь Радянський Союз. Окрім цього, Арас не мав собі рівних у спортивній секції у вправах, які стосувалися бігу, бо був дуже швидким та витривалим спортсменом, що також було його перевагою під час боротьби.
На тренуваннях він часто виступав у ролі спаринг-партнера Левицького, демонструючи гідний рівень боротьби проти справжньої зірки самбо того часу. Згодом він став заслуженим тренером України, заслуженим працівником фізичної культури і спорту України, доцентом кафедри фізичного виховання Львівського національного університету імені Івана Франка. Також виступив у Львові засновником таких видів боротьби, як сумо та куреш, представники яких здобували нагороди чемпіонатів світу та Європи. Ігор Соколов, якого Євтушов на початку спортивної кар'єри вважав найперспективнішим своїм учнем, за один 1971 рік став чемпіоном України, а потім і СРСР серед юнаків. Пізніше, в 1976 році, став срібним призером командного кубку СРСР серед дорослих, а також бронзовим призером чемпіонатів СРСР 1976 року в Барнаулі та 1978 року в Ташкенті. Виконавши норматив майстра спорту всього в 17 років, Ігор Соколов отримав приз наймолодшого призера дорослого чемпіонату України з самбо, який відбувся 1973 року в Кіровограді, Кропивницький. Окрім того, він став чемпіоном Спартакіади України з самбо 1975 року, а в 1976 році виконав норматив майстра спорту з дзюдо на всесоюзному турнірі. Був у кар'єрі Соколова і цілком реальний шанс виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. В ті часи така можливість надавалась усім призерам чемпіонатів СРСР. Для цього потрібно було, в додачу до нагороди чемпіонату, стати переможцем престижного міжнародного турніру самбо в місті Баку. Цей турнір був чи не єдиним в країні, який організовували приватним коштом місцевого багатія, оскільки він був палким прихильником цього виду спорту. На початку весни 1977 року бронзовий призер чемпіонату СРСР Ігор Соколов брав участь у цьому турнірі у ваговій категорії до 52 кг. Здобувши чимало яскравих перемог в стартових сутичках, Соколов був в прямому сенсі за кілька секунд від престижного звання. Ведучи в сутичці проти борця з Баку на прізвище Адегезаров 1 бал, він все-таки пропустив атаку за 10 секунд до кінця, яку судді оцінили в 2 бали. Таким чином, мінімально поступившись, Ігор Соколов зупинився практично за 1 крок від своєї мети. Ще один товариш Левицького – Юрій Балабан – вирізнявся своєю принциповістю та твердістю характеру, завдяки чому він свого часу вибудував успішну політичну кар'єру. Наприкінці 70-х став переможцем офіційних змагань самбо всесоюзного рівня, а саме Центральної ради «Динамо». Також став майстром спорту самбо та вільної боротьби, що в радянські часи було зробити вкрай складно, враховуючи велику популярність та високий рівень розвитку спорту. Тривалий час працював викладачем у Львівському інституті фізкультури. Високі спортивні результати здобув і Роман Гораль. У 1975 році, у віці 18 років, він виконав норматив майстра спорту з дзюдо, посівши 2-е місце на змаганнях ВЦРПС – Всесоюзної Центральної Ради профспілок. Згодом, в 1978 році виборов бронзу на чемпіонаті України з дзюдо та того ж року виконав норматив майстра спорту із самбо, посівши 2-е місце на чемпіонаті МВС Союзу у Львові, будучи нахабно засуджений арбітрами, які буквально забрали в нього золото. Був також багаторазовим призером і в 1980 році переміг на чемпіонаті України із самбо.
а в 1985 році у Львові здобув золото 26-ї за ліком спартакіади військ СРСР з боротьби самбо. У 18 років став майстром спорту з дзюдо і Сергій Христенко, який в 1978 році виграв бронзову медаль чемпіонату України і в 1982 році повторив свій успіх, ставши знову третім на чемпіонаті України з дзюдо. Із самбо Сергій був багаторазовим призером України, а з 1982 року почав викладати у Львівському інституті фізичної культури. Відзначився він також і творчо, написавши та видавши власну книжку віршів та спогадів про свої спортивні роки. Вся компанія борців жила спортом, і це було їхньою головною спільною темою для спілкування. Відпочивати вони любили і вміли, віддаючи перевагу сауні та різного роду активному відпочинку на природі з обов'язковими шашликом і вином. Дуже часто це відбувалося на дачі Левицьких в Конопниці, яка знаходилася в затишному мальовничому місці та була недалечко від міста. «Що там шашлик? Готовий?» – запитав Левицького Гораль, який підійшов до нього збоку та став біля мангалу. «Доходить уже! Ще трішки й будемо їсти!» – радісно відповів Михайло. «Хотів тебе запитати, Мішо!» Пересвідчившись, що ніхто їх не чує, сказав Роман. «Що саме?» «Я помітив сьогодні, що ти прикульгуєш. Знову коліно прихопило?» Подивившись у бік столу, за яким друзі весело обговорювали останні змагання, запитав Роман. «Ага, болить зараза!» Крізь зуби не надто охоче процідив Михайло. «Хвилююсь, щоб воно мене на чемпіонаті не підвело». Михайло говорив про чемпіонат СРСР, який був прямим відбором на чемпіонат світу. «З тим треба обережно. Хорошого лікаря треба і закачувати теж». Роман говорив тихо, бо добре знав, що Михайло не любить виносити подібні речі на загал, навіть у колі друзів. «Треба, але чи так воно вийде?» – задумався Левицький. «На змаганнях себе жаліти не варіант, там викладатись треба». «І в залі теж», – влучно доповнив його Роман. «Ніби досмажився». Раптово він змінив незручну тему. М'ясо було готовим, свіжі овочі взяли з дачної грядки, що також вносило у застілля свій колорит, а вино почали розливати по горнятках, оскільки на природі ніхто не заморочувався келихами та іншими подібними речами. Атмосфера застілля була легкою та невимушеною. Хлопці відчували комфорт у колі друзів. Разом з коханими жінками чудово проводили час. «Може, картоплю ще запекти?» – запитав усіх Балабан. «Можеш запекти на всіх», – пожартував Арас. «Думаєш, не запечу?» – відразу ж відповів він. «Хоч мішок цілий можу». «А куди ти її потім дівати будеш?» – втрутився в розмову Христенко. «Арасу з собою дам в нагрузку», – віджартувався Балабан. Хоч на столі і було присутнє вино, і чого ж там кривити душею, під нього викурювали незначну кількість сигарет, але всі подібні заходи завжди мали свої межі, оскільки хлопці чітко розуміли, що в них є тренування та відповідний режим. Спорт був їхньою роботою, а вони були фахівцями своєї справи, залишаючись водночас звичайними людьми зі своїми радощами та проблемами, як і у всіх інших. Михайло Левицький був лідером у цій компанії цікавих та самодостатніх молодих людей, які на той час у спорті досягли дуже багато. Їх вже тоді знали та поважали борці в усьому Радянському Союзі, а їхній жорсткий та вимогливий тренер пишався своїми учнями, хоча і не казав їм цього, лише дуже рідко демонстрував це своєю поведінкою.
Це справді був золотий час борцівської секції «Динамо» та тренера Михайла Федоровича Євтушова, чиє гучне ім'я назавжди залишиться в спортивній історії нашого міста та країни. Частина 11. Збори. Одним з найважливіших елементів підготовки спортсмена до відповідальних стартів завжди були та залишаються НТЗ, тобто навчально-тренувальні збори. Михайло Левицький разом зі своїми львівськими одноклубниками більшу частину року проводив саме там, періодично змінюючи локацію їх проведення та повертаючись до Львова, щоб поміняти літній одяг на зимовий і навпаки. Такий шалений темп зі щоденними дворазовими тренуваннями наближав майстерність спортсменів до абсолюту. Маючи змогу постійно боротись проти найкращих борців України та СРСР, аналізуючи кожен прийом до найменших деталей, Левицький стрімко зростав технічно та тактично, впевнено та швидко виводячи свою боротьбу на всесоюзний рівень. А там на нього очікували справжні так звані акули – монстри боротьби того часу, яких радянська спортивна система відбирала по найвіддаленіших куточках найбільшої імперії світу. До складу СРСР входило 15 республік, які після його розпаду стали незалежними країнами – Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Литва, Латвія, Естонія, Киргизія, Таджикистан, Білорусія, Туркменістан, Казахстан, Узбекистан та Росія. Важко собі навіть уявити конкуренцію, яка була на внутрішній арені кожної країни, оскільки спорт був дуже популярним та масовим явищем. А ті, хто долав республіканський етап відбору, потрапляли до пекельного котла чемпіонів усіх 15 республік, кращих з кращих борців, готових на все, щоб отримати виклик у збірну СРСР і взяти участь в чемпіонаті Європи та світу. В 1976 році до цього котла потрапив і Левицький, який докладав титанічних зусиль упродовж тривалого часу, буквально живучи на борцівському килимі. І вкотре, перебуваючи в місті Одеса на зборах, які проходили на базі товариства «Динамо», він продовжував відточувати свої прийоми, готуючись до чемпіонату СРСР із самбо. «Льово, ти йдеш на крос?» – запитав його Соколов, який на зборах жив з Левицьким в одній кімнаті. «Йду. А чого ти питаєш?» Розтираючи коліно з болісною гримасою на обличчі, відповів Михайло. «Я ж бачу, що в тебе нога, як завжди», – відповів Ігор, не закінчуючи фрази до кінця, бо для його друга це була не надто приємна тема. «Та дістала вже, блядь!» Така лексика була нетиповою для Левицького, і якщо вже він вживав подібні слова, це означало, що він надто роздратований. «Скажи Євтушову, що не побіжиш крос. Ну а які варіанти, якщо тобі стояти навіть боляче? Я ж все бачу. Ти після вчорашнього тренування на килимі ледве дійшов до номера». «Зараз трохи розігрію ногу, пройде», – активно втираючи якусь мазь з різким запахом, відповів Левицький. «Не можу я пропускати тренування, розумієш?» «Розумію, але…» Соколов щиро хотів щось порадити другові, але не знав, як правильно діяти в такій непростій ситуації. «Треба виходити на новий рівень. Скоро чемпіонат Союзу. Кожне тренування, кожен день на вагу золота». По обличчю Левицького було видно, що біль почав вщухати. «А що лікарі кажуть тобі на це?» – поцікавився Соколов. «Кажуть, що зв'язка в мене і меніск, щоб наразі пробував закачувати, а якщо буде гірше, доведеться оперувати».
З сумом розповів Левицький, для якого операція означала значну паузу в кар'єрі, що аж ніяк не пішло би йому на користь. «Пробуй закачувати, Льово. Операція – то вже крайня міра», – підтримав його друг. «Я думаю, що зміна клімату також вплинула», – додав він. «Лікар мені теж казав, що треба адаптуватись, що постійні переїзди негативно впливають на коліно». Став на дві ноги і дещо підбадьорився Левицький. «Казав, що треба перетерпіти перших кілька днів, а далі буде легше». «Бачиш, Льово, не все так погано», – зав'язуючи шнурівки в кросівках, порадувався за друга Соколов. «Бачу», – сміючись, відповів він. «А тепер побігли, бо якщо спізнимось, почуємо про себе багато цікавого». Не зволікаючи, Левицький із Соколовим вибігли в коридор готелю, побігли до сходів і вниз на вулицю. Шикувались спортсмени на стадіоні, який знаходився поруч. Після короткого інструктажу тренерів, які чітко і ясно окреслили план майбутнього тренування, розпочався крос. Перші кола Левицький долав цілком нормально. Нога майже не боліла, і він міг тримати доволі високий темп бігу. Євтушов, який стояв з Бабаянцем та іншими тренерами трохи збоку, час від часу зосереджував погляд на Михайлові, відриваючись від своєї розмови. Біг йшов паралельно з різними вправами. Спочатку були звичайні прискорення, потім прискорення спиною вперед, потім біг зі своїм напарником на спині і інші вправи, метою яких було максимально прокачати витривалість кожного спортсмена. Все тренування відбувалося в шаленому темпі, з просто мізерними паузами між вправами та підходами, але всі його витримували нормально. Рівень спортсменів був таким, що подібні навантаження для них були нормою, хоча і не були чимось надто простим. Ближче до кінця тренування, коли розпочались вправи на перекладині та брусах, різкий біль змусив Левицького перенести масу тіла на одну ногу, і він, стрибаючи, рушив у бік дерев'яної лавки, пофарбованої в синій динамівський колір. Євтушов побачив це, одразу швидко підійшов до нього і сів поруч. «Що трапилось?» – схвильовано запитав він. «Знову коліно?» «Так, знову. Ще від вчора прихопило», – опустивши голову, промимрив Левицький. «Йоп твою мать, ніхай!» Розвівши руки, вилаявся Євтушов. Цікаво, що значення приставки «ніхай» в цій фразі, яку Євтушов вживав дуже часто, він так і не пояснив нікому. «Я сьогодні домовлюся, і ми поїдемо ввечері до одного лікаря. Він тут в Одесі. Я його добре знаю, хай подивиться. Він спеціаліст хороший». Одразу перейшов до розв'язання проблеми Євтушов. «Добре, Федоровичу», – з деяким відчаєм погодився Михайло. «Щось не так, Міша?» – запитав його Євтушов, який цінував свого учня насамперед за його працьовитість. «Щось я втомився від всього цього, Федорович», – розбитим голосом почав Левицький. «Сил вже зовсім немає, і результату теж немає. Не знаю, що мені робити». «Міша, те, що немає сил, це нормально». Після паузи він продовжив. «Це значить, що ти лише на половині дороги до мети». «Половина дороги», – повторив Левицький. «Саме так, половина». Одним з талантів Євтушова було вміння вселяти впевненість своїм учням. Можливо, це було пов'язано з тим, що сам Євтушов володів дуже сильною внутрішньою енергетикою та впевненістю в собі, чим і заражав усіх, хто був поруч із ним. «І що мені робити?» – щиро запитав Левицький. «Що робити?» – Євтушов усміхнувся. «З першого дня, коли ти прийшов до мене в зал, ти знав, чого хочеш у житті», – розпочав він у незвичній для себе спокійній манері.
Я пам'ятаю, як ви мене підтягувати змушували, і як я впав потім. З ноткою сарказму доповнив слова тренера Левицький. Впав, але ж ти встав і прийшов знову наступного дня. І знову. Євтушов замовк. Що ви маєте на увазі, тренер? Намагався вловити суть сказаного Левицький. Зараз тобі також треба прийняти вольове рішення і рухатись далі. Терпіти біль і втому. Твоя мета вже близько, Міша. І найбільшою хуйнею, яку ти можеш зробити в своєму житті, може стати завершення кар'єри зараз. А якщо я не зможу? Запитав Левицький. Зможеш. Я знаю, що зможеш. Різко заперечив Євтушов. Ставай чемпіоном світу і закінчуй собі на здоров'я, але доведи справу до кінця як справжній боєць. Ви думаєте, що я таки зможу виграти чемпіонат світу? Цілком серйозно запитав Левицький. Я тобі скажу так, Міша. Маючи я такий талант, як в тебе, я б не думав, а йшов і брав своє. Подумавши, Євтушов з усмішкою додав. Ну і якби в мене був такий тренер, як у тебе. То коли нам до того лікаря треба? Вже зовсім іншим, неприреченим виразом обличчя запитав Левицький. Бо я ще на вечірнє тренування встигнути хочу. Іди в душ, одягайся і їдемо. Євтушов ніколи не відкладав важливі справи на потім. Він одразу вживав конкретних дій. Так було і цього разу. Я через 20 хвилин зайду за тобою в номер. Ти маєш бути готовий. Добре. Проблеми з коліном супроводжували Михайла Левицького усе його життя, періодично меншою чи більшою мірою. З часом до коліна додались інші травми, які, на жаль, є невід'ємним атрибутом професійного спорту найвищого рівня. Але він, постійно борючись з ними, продовжував тримати себе в спортивній обоймі і не припиняв своїх виступів. У 1976 році Михайло Левицький знову стає чемпіоном України з самбо у рідному Львові у ваговій категорії до 68 кг. Того ж року вкотре стає чемпіоном Української організації «Динамо» в Одесі та бронзовим призером Всесоюзного чемпіонату товариства «Динамо» в Омську. Разом зі своїм другом Ігорем Соколовим в складі збірної України стає срібним призером командного Кубку СРСР 1976 року в Ташкенті та вперше в житті бронзовим призером чемпіонату СРСР в місті Барнаул, зупинившись в одному кроці від головної мети – відбору на чемпіонат світу. Ігор Соколов і тут не відставав від Левицького і також здобув бронзову медаль на тому ж чемпіонаті СРСР 1976 року. Наступного 1977 року Михайло легко перемагає на чемпіонаті Львівської області із самбо, знову здобуває золото на чемпіонаті Української організації «Динамо» з самбо в Одесі, стає чемпіоном України з самбо в Комунарську та чемпіоном першості внутрішніх військ МВС СРСР. У 1978 році примножується серія важливих перемог в кар'єрі Левицького. Золото на першості частин внутрішніх військ МВС СРСР по Українській та Молдовській соціалістичній республіках самбо та срібло на першості внутрішніх військ МВС СРСР. Здобуває третє місце на чемпіонаті України самбо в місті Кіровоград, Кропивницький. Згодом в Харкові золото на чемпіонаті Українського товариства «Динамо» самбо і там же отримує приз за кращу техніку, а вже на чемпіонаті товариства «Динамо» СРСР в Ташкенті здобуває друге місце. Також у Ташкенті в цьому ж році стає третім на інших не менш престижних змаганнях – чемпіонаті СРСР із самбо.
Але саме на змаганнях першості частин внутрішніх військ МВС СРСР по Українській та Молдовській соціалістичних республіках, які, до речі, не без участі Євтушова в 1978 році відбувались у Львові в Динамівському залі, розташованому поблизу Парку культури, львівська борцівська секція «Динамо» знову продемонструвала свій потужний рівень. На змаганнях такого високого рангу в фінал вагової категорії до 74 кг вийшли двоє її вихованців – Михайло Левицький та Роман Гораль. «Ну що, Льово, будемо боротись?» – жартома запитав Роман, наперед знаючи відповідь Михайла. «Можеш не виходити на килим, заперечувати не буду», – жартуючи відповів Левицький, оскільки знав, що сутичка відбудеться в будь-якому разі, бо дружба дружбою, а боротьба на килимі – це зовсім інша річ. «Такого подарунку я тобі робити не стану», – починаючи розминку, мовив Роман, оскільки наближався час їхньої фінальної сутички. «Іншої відповіді я від тебе й не чекав». Левицький також почав розминатись. Нових травм йому аж ніяк не хотілося. Під час сутички немає друзів, є лише ти і твій суперник. Саме за це спортсмени так люблять боротьбу, бо саме тут ти можеш бути собою, тобі не потрібні жодні суспільні маски, тут немає обмежень, а діє лише набір чітких правил. Цей невеличкий клаптик землі розміром 12 на 12 метрів, який іменується борцівським килимом, є справжньою територією свободи, на якій чоловіки на короткий час можуть відчути себе справжніми воїнами, якими їх створила природа. Фінальна сутичка між Михайлом Левицьким та Романом Горалем очікувано зібрала велику кількість глядачів, які вщент заповнили зал спортивного комплексу закритого басейну «Динамо». Звісно ж, фаворитом сутички був Левицький, але і Гораля, який неодноразово був призером чемпіонатів СРСР, ніхто з рахунків не списував. Всі розуміли, що від нього можна чекати сюрпризів. Обидва спортсмени розпочали обережно, без надмірних ризиків, бо часто боролись між собою на тренуваннях і добре встигли вивчити манеру боротьби один одного. Гостріше все-таки діяв Левицький, але, знаючи його, Гораль надійно вибудував свій захист, уникаючи усіх атак. Сутичка проходила в напруженій атмосфері, глядачі з нетерпінням очікували розв'язки, і вона настала. Після чергового підвороту Левицького Гораль відчув момент для контратаки і, завалюючи Левицького мінімум на 1 бал, а може й 2, вже в польоті зрозумів, що пропав. Всю сутичку він уникав найбільшої для себе загрози – партера. А зараз він летить туди на повній швидкості, обмахнувшись хитрим тактичним ходом Левицького, який віддав кілька балів за одну лише можливість перевести боротьбу в партер. Ця тактика себе виправдала. Заробивши 2 бали, Гораль поступився Левицькому больовим прийомом на руку. Роман, безперечно, був спортсменом високого класу, але Левицький був видатним, і з цим нічого не вдієш. Незважаючи на разючі спортивні успіхи, головна мета Левицького досі не підкорилась йому. Він мріяв стати першим номером збірної СРСР у своїй ваговій категорії. Мріяв про чемпіонат світу та найвище місце на його п'єдесталі. Але цей шлях складався дуже непросто. Вирішальними в його подальшій спортивній кар'єрі стануть потужна підтримка та колосальні зв'язки Євтушова, на якого зважали, адже він мав великий вплив у спортивному середовищі, суміщаючи посади старшого тренера Центральної ради ФСТ «Динамо» СРСР та в різні роки старшого тренера збірної України з дзюдо. Окрім цього, Левицький не просто мріяв стати колись чемпіоном, а продовжував нарощувати навантаження та працювати над своєю технікою боротьби,
аналізуючи різні стилі та манеру ведення сутичок своїх головних суперників. Можна сміливо сказати, що тактично і технічно за роки тренувань Михайло Левицький міг легко здобути ступінь професора, настільки широкими і глибокими були його знання. Частина 12. Спартакіада. Тривало чергове напружене тренування в так званому старому залі «Динамо» на перетині вулиць Конотопської та Академіка Єфремова. Євтушова не було. Він якраз мав повернутися з чергової закордонної поїздки на змагання, і усі чекали з хвилини на хвилину його появи. Підхід до тренувань був серйозним, тому відсутність тренера не означала відсутності тренування, які відбувалися за розкладом у будь-якому разі. Але треба віддати належне Михайлу Федоровичу, який, незважаючи на шалену кількість своїх відряджень, які могли тривати тижнями, на свою втому чи невідповідне самопочуття, прилітаючи літаком чи прибуваючи потягом до Львова, їхав не додому, а на тренування. Навіть якщо до кінця заняття залишалось 10 хвилин, він міг раптово зайти в зал, перевірити своїх учнів і одразу ж вилаяти та наказати тих, хто поставився до процесу неналежно, скориставшись його відсутністю. Такі штрафники могли вилетіти з секції, або ж навіть повернутися у військову частину, якщо вони були солдатами строкової служби. «Як думаєш, приїде Євтушов сьогодні чи ні?» – запитав Левицького Арас, стоячи з ним в парі та відробляючи кидки. «Звичайно, приїде. Це ж Євтушов!» – усміхнувся Левицький. «Ну так, він може не обідати чи не лягати спати, але в зал він точно прийде», – погодився з ним Арас. «А ти думаєш, його просто так призначили старшим тренером Центральної ради «Динамо»?» – продовжував Левицький. «У нього самодисципліна просто залізна. Те саме з постановкою роботи в залі. Він тримає всіх спортсменів і тренерів у їжових рукавицях». «Я знаю. Взяти хоча б те, як ми крос біжимо», – розпочав Арас, одночасно здійснюючи кидок. «Що ти маєш на увазі?» – поцікавився Левицький, швидко встаючи і роблячи кидок у відповідь. «Він же з нами досі часто бігає, в свої 38, і біжить одним з перших», – із захватом розповідав Арас. «Ага, а ті, кого він обганяє після фінішу, віджимаються 100 разів», – доповнив його Левицький. «Я вважаю, що це правильно. Ми молоді, ми мусимо бігти швидше за нього», – продовжував Арас, роблячи черговий кидок. «Ти так говориш, Арас, бо бігаєш швидше за всіх і ніколи не віджимаєшся», – засміявся Левицький, кидаючи підхват. «Ну, що є, то є», – відповів той. «Чуєш, Льово, а я ось бачу, ти почав підхват відробляти, ще й різні його варіанти. Під одну ногу, під дві, з різних положень та ситуацій. Ти вирішив змінити стиль боротьби?» «Спостережливий ти», – відповів Левицький. «Я не хочу змінювати свій стиль, радше доповнити його новими елементами». «Для чого це тобі? Ти і так завжди виграєш», – засміявся Арас. «Ну, не зовсім же так і завжди», – якось сумно відповів Михайло. «В збірну я досі не потрапив». «В збірну? Там конкуренція така, що... Та ти краще за мене це знаєш, Міша». «Знаю. А ще я знаю, що дурних там теж немає. Якщо я аналізую та вивчаю боротьбу своїх суперників, то вони роблять те саме». «Можеш, Міша, навіть не сумніватися в цьому», – підтримав його Арас. «Твої основні суперники всі так роблять. Вони бояться тебе». «Думаєш, таки бояться?» – перепитав Левицький. «Звісно ж», – упевнено відповів Арас.
Ти вже неодноразово показав себе на всесоюзному рівні. Тобі залишилось одне – виграти чемпіонат СРСР. Якби це було так просто. Важко видихнув Левицький і зробив черговий блискавичний підхват. Нічого так просто не буває. Так само швидко піднявшись, відповів Арас. Але якщо хтось з нас і здатен виграти чемпіонат СРСР, то це ти. Левицького надихнули слова друга, хоча і без них він добре усвідомлював, що у Євтушова на нього максимальні ставки. Усі навколо впевнено говорили йому, що він готовий виходити на новий рівень, що його час настав. Хоча сам Михайло періодично в цьому сумнівався, оскільки бачив та реально оцінював силу своїх суперників. А вони були борцями світової величини, загартованими в багатьох змагальних битвах вовками, психологічно стійкі, витривалі та сильні фізично, підковані технічно, з чудовою розтяжкою та координацією рухів. У них майже не було слабких місць. «Давай, може, в партері поборемось трохи?» – запитав Левицького Арас. «Без проблем», – відповів Михайло, який просто обожнював партер і не мав там собі рівних. «Я хотів тебе попросити, щоб ти мені показав якийсь больовий ефективний. У мене скоро Кубок України з самбо. Хочу підготуватись нормально», – попросив Арас. «Покажу, звісно ж, і не один». Левицькому процес пояснення ефективного виконання прийомів іншим борцям, а особливо своїм друзям, був великим задоволенням, а також додатковою нагодою для самовдосконалення. Поки спортсмени продовжували боротись, час тренування невпинно добігав кінця. Залишалось буквально 10 хвилин до його завершення, і дехто вже спокійно, знявши з себе кімоно, лежав біля батареї, відпочиваючи та жартуючи зі своїми товаришами. «Якого хуя ви розляглись тут, падли? Тварі!» Зненацька ошелешивши всіх, пролунав крик Євтушова, який увірвався в зал менше ніж за 10 хвилин до кінця тренування. Раптова поява тренера викликала панічний переполох, бо дехто встиг уже навіть заснути, лежачи в теплому залі на борцівському килимі, підклавши собі під голову куртку, кімоно чи самбовку. «Я ж тобі казав!» – прошепотів Левицький Арасу під час боротьби в партері. «Він завжди приходить, навіть в останні 5 хвилин». «Я думав, що його вже не буде», – усміхаючись, прошепотів Арас. «Не той варіант», – Левицький помахав головою. Останні хвилини тренування Михайло Федорович Євтушов присвятив тому, що розповідав своїм спортсменам, яких він упіймав за відпочинком у той час, коли вони мали важко працювати, що він про них думає. «Гандони, йоб вашу мать!» – розійшовся він. «Падли, тварі, іуди!» Коли Євтушов впадав у кураж, то часто використовував різні цікаві словосполучення, що могло викликати раптовий приступ сміху в його учнів, а це ще більше дратувало його. «Ми потренувались, Федоровичу. В кінці вже трошки відпочивали, а так все тренування працювали», – говорили його учні колективним голосом. «Ніхуя ви не робили, я все побачив, як прийшов». Тренер був незадоволений і страшенно злий. «Потім поїдете на змагання і попадаєте всі», – кричав він. «Мені такий результат нахуй не потрібен. Я краще нових спортсменів собі знайду, які самі хотітимуть тренуватись і боротись, а не так, як ви з-під палки». Всі, кого застукали на гарячому, стояли, опустивши голови. Інші, хто тренувався, просто мовчки стояли, щоб не потрапити під роздачу. По завершенню словесної тиради Федорович відправив усіх в зал важкої атлетики підвищувати свої спортивні кондиції. Він прийшов на тренування прямо з аеропорту з великими чемоданами.
який залишив у тренерській. Дорога його втомила, і тому він був роздратований, не кажучи вже про побачене в залі. Вся група мовчки чемно пішла готувати зал для проведення силового тренування по колу, яке було головною програмою фізичної підготовки в «Динамо». Левицького і Соколова Євтушов зупинив по дорозі в зал штанги, маючи до них розмову. Вони обоє залишилися з ним у борцівському залі, доки інші розставляли снаряди. Михайло Федорович сидів за тренерським столом на дерев'яному стільці, а поруч з ним стояв стаціонарний телефон червоного кольору з круглим диском, на якому в порядку зростання були розташовані цифри від 1 до 9, а після дев'ятки йшов 0. «У вас у квітні спартакіада України із самбо», – розпочав Євтушов. «Вам готуватись треба, а не хуйньою страждати». «Ми тренувались, Федорович, ви ж бачили, коли зайшли», – заперечив йому Левицький. «Бачив я все», – підвищив голос він. «Тому і кажу, що ви маєте серйозно підготуватись обоє і відібратись на спартакіаду СРСР. Ясно вам?» «Ясно, Федоровичу», – відповіли майже в унісон Левицький і Соколовим. «Нічого вам не ясно», – різко заперечив Євтушов. «Спартакіада СРСР в цьому році буде прямим відбором на чемпіонат світу. Ви повинні обоє туди потрапити». «А якого числа?» – уточнив Левицький, в якого від слів тренера пришвидшився пульс. «І де вона буде?» – не дочекався відповіді на перше запитання Соколов. «Слухайте мене уважно». І Євтушов вийняв з папки з купою різних паперів положення про проведення спартакіади. 13-16 квітня в Івано-Франківську. Часу у вас обмаль. Готуватись будемо інтенсивно. Як завжди, Федоровичу. Ми по-іншому і не готувалися ніколи, пожартував Левицький. По-іншому можна вдома залишатись, щоб дарма не їздити нікуди і не тратити свого часу. Жорстко відреагував тренер, якому було не до жартів. На вас обох особисто я покладаю великі надії. Ми готові до змагань, упевнено запевнив Соколов. Готові, підтвердив Левицький. А я й не перечу, спокійно сказав Євтушов, ховаючи положення про змагання в папку з паперами. Мені важливо, щоб ви показали результат. Здобули перші місця. Як ви це зробите, це вже питання інше. За час, який залишився до старту спартакіади, яка розпочиналась з найпершого обласного етапу, Левицький із Соколовим встигли відпрацювати багато нових технічних елементів. Частину з них Михайло брав з книжок та підглядав на зборах, а були й такі, які він вже за звичкою вигадував сам, годинами практикуючись та експериментуючи на борцівському килимі, щодня залишаючись після тренувань. Обласну спартакіаду хлопці пройшли прогнозовано, блискуче, незважаючи на те, що навіть на цьому початковому етапі відбору в кожній ваговій категорії були дуже серйозні суперники. Попереду їх чекав наступний етап – Спартакіада України, на яку було зібрано всіх найсильніших самбістів республіки. Змагання проходили 13-16 квітня 1979 року в місті Івано-Франківськ. Михайло Левицький змагався у ваговій категорії до 68 кг. Чітко розуміючи, що не має права на помилку, він блискуче провів змагання. Здобувши дострокову перемогу в 9 сутичках поспіль одного змагального дня, Михайло Левицький загалом витратив на це 27 хвилин. На одного суперника в середньому 3 хвилини, що не перевищувало тривалості половини попередньої сутички. Імениті суперники один за одним чисто програвали боротьбу в партері, регулярно падаючи від кидків Михайла в стійці.
Продемонструвавши однаково сильну боротьбу як в партері, так і в стійці, Левицький викликав справжній фурор на змаганнях, оскільки всі сильні спортсмени зазвичай більше любили боротьбу або в партері, або в стійці. Михайло же був однаково сильним в обох цих дисциплінах. Нагородження переможців та призерів змагань у тодішні часи мало також дещо інший вигляд. Спортсмени виходили на п'єдестал з голим торсом, лише в шортах та спеціальному взутті. Михайло очікував на нагородження, стоячи в шерензі з чемпіонами та призерами змагань з різних вагових категорій, разом з Ігорем Соколовим, який посів у своїй ваговій категорії 3-те місце. Серед львів'ян цього дня вони були не єдиними призерами. Серед інших – Володимир Єнін, який був вихованцем Львівського СКА та студентом Інституту фізкультури. У найлегшій вазі здобув срібло. В суперважкій ваговій категорії понад 100 кг, здобувши 6 важких перемог з демонстрацією чудових морально-вольових якостей, бронзу виборов Іван Батючок. Цікавим є той факт, що Батючок починав свою спортивну кар'єру, як і багато інших самбістів того часу, з вільної боротьби, а також був доволі успішним підприємцем. Організувавши в себе вдома виробництво вимпелів, різноманітних стендів та іншої атрибутики, заробляв непогані гроші. Дещо очікуваним, але від того не менш приємним було вручення Левицькому грамоти за найкращу техніку спартакіади України, яку в цей день він безперечно заслужив порівняно з іншими учасниками. Попереду була спартакіада СРСР, здобувши перемогу на якій можна було потрапити на омріяний чемпіонат світу. «Ну, Михайле Федоровичу, вітаю!» Підійшов до Євтушова Бабаянц і простягнув йому руку з понівеченими від довгих років боротьби пальцями. «Дякую, Роберте Самвеловичу. Вас також вітаю. Сьогодні Одеса гарний результат продемонструвала», – відповів Євтушов, потискаючи йому руку. «Так, сьогодні, скажу я вам, не було рівних двом спортсменам – вашому Левицькому та нашому Борису Касапу». «Погоджуюсь. Касап теж дуже потужну боротьбу показав», – щиро погодився з колегою Євтушов. Важливо зазначити, що Борис Касап, який був учнем Бабаянца, на той час уже мав у своєму активі титул переможця командного Кубку світу самбо 1977 року, який відбувся 9-12 червня в іспанському місті Ов'єдо. «Ну, тепер наше завдання як тренерів підготувати їх до спартакіади СРСР», – підвів підсумок розмови Бабаянц. «Підготуємо», – впевнено сказав Євтушов. «Така наша робота». Фінальні змагання літньої спартакіади народів СРСР мали відбутись 15 липня 1979 року в Москві. Залишалось багато часу для підготовки, але витрачати його потрібно було з розумом. Окрім спартакіади, цього ж року на Левицького очікували інші важливі старти, які вимагали виснажливих тренувань та готовності до запеклої боротьби. Все це сприяло шаленому емоційному та психологічному навантаженню. Весь свій талант, весь внутрішній ресурс Левицький спрямував на перемогу у фінальній частині спартакіади. Тоді він уже мав сім'ю та дочку Галину, яка народилась 12 травня 1974 року. Але, незважаючи ні на що, підготовці до змагань він приділяв більшість свого часу. Перед фіналом спартакіади, вже за традицією, збірна України з'їхалась в Одесі на навчально-тренувальний збір. Це було логічно, враховуючи, що головний тренер збірної був з Одеси, і саме це місто мало чудові умови для підготовки спортсменів. Процес протікав гладко і за графіком.
цьому змагальному циклі Левицькому вдавалося все. Він був у блискучій моральній і фізичній формі, демонструючи чудові результати. Все свідчило про те, що він готовий здобувати місце в збірній та пробиватися на міжнародний рівень. Тренуючись до 7-го поту, а часто іще потужніше, Михайло чітко бачив перед собою свою мету. Це було тим фактором, який стимулював його долати біль і втому, і рухатися в зазначеному напрямку. Бували ранки, коли від болю у всіх м'язах та суглобах йому важко було піднятися з ліжка, і Левицький вставав трохи раніше, щоб розрухатись та розім'яти своє тіло перед початком тренування. «Швидше! Ще швидше!» – кричав Євтушов Левицькому, який виконував вправу кидки на швидкість разом з 3 спортсменами. «А ви вставайте веселіше, а не як сонні мухи!» – кричав він до решти. Спортсмени, неначе роботи, виконували всі вказівки тренера і збільшили і без того шалений темп тренування. Кожен з них прагнув здобути медаль в Москві, а тому витискав зі свого організму усі наявні ресурси. На карту було поставлено все, оскільки спорт був для них сенсом життя. «Молодці!» – похвалив Євтушов після того, як усі спортсмени почергово виконали по 4 двохвилинні серії кидків. Бабаянц завершив загальне тренування, бо саме він, як старший тренер збірної України самбо, курував ці збори. А Євтушов, залишившись з Левицьким, дав йому додаткове завдання виконати декілька силових вправ. А саме пролізти 4 рази по канату з гирею, прив'язаною до пояса, віджати з цією гирою на брусах і покачати шию, стоячи на борцівському містку. «Думаю, що ти готовий, Міша!» По-батьківськи, поклавши руку на плече Левицького, сказав Євтушов. «Я готовий, Михайле Федоровичу. Почуваю себе добре і впевнено. Коліно, слава Богу, теж давно не турбувало». Перемоги на змаганнях високого рівня та важкі тренування наклали свій відбиток. Левицький змужнів. Погляд став жорстким і впевненим, як у його тренера. Обличчя набуло справжніх чоловічих рис, остаточно позбувшись м'яких юнацьких обрисів. «Я все бачу», – відповів Євтушов, дивлячись на свого учня, який уже не був тим хлопчиком, що колись давно зазирав через вікно невеличкого спортзалу. Перед ним стояв досвідчений боєць, якому під силу було підкорити світовий Олімп. Євтушов багато вимагав від своїх учнів, але й сам завжди тримав себе в формі та був дуже вимогливим до себе. Чого лише вартий той факт, що в свої без малого 40 років він бігав крос разом з членами збірної України з дзюдо та прибігав 4-тим, біжучи з кращими молодими борцями республіки. В силових вправах він також мало чим поступався молоді, а в дечому і переважав. Прив'язуючи за борцівський пояс гирю вагою 32 кілограми, він без допомоги ніг кілька разів поспіль вилазив по канату вгору і вниз, роблячи це на очах своїх учнів. В одному зі своїх спогадів його спортсмен Сергій Христенко описав ситуацію, коли він, абсолютно знесилений після «змійки» на стадіоні та низки інших фізичних вправ, сидів, опершись до стіни, в борцівському залі на відкритому басейні «Динамо» у Львові. Йому потрібно було доробити ще деякі вправи, доручені тренером, але ні сил, ні бажання не було. І ось, коли він уже вирішив зіскочити і піти додому, раптом побачив Євтушова з 32-кілограмовою гирею на поясі, який лізе по канату на одних руках. Після побаченого совість не дозволила Сергію піти, і він, пересиливши самого себе, доробив усі вправи в повному обсязі. «Федоровичу!» – покликав Євтушова Левицький,
і той озирнувся. «В мене вийде?» Простодушно і щиро запитав він, очікуючи на відповідь. «Вийде, Міша!» Так само просто і спокійно відповів йому тренер. І пішов. Настав час виступу у фінальній першості літньої спартакіади народів СРСР 1979 року із самбо в Москві. Пройшовши усі збори, а також інші престижні турніри на топовому рівні, Михайло Левицький відчував себе готовим. Перемагаючи кращих з кращих суперників в яскравій видовищній манері, він став одним з найкращих самбістів СРСР того часу, незалежно від вагової категорії. Але навіть цього було недостатньо для путівки на чемпіонат світу. Потрібно було здобути золото спартакіади. За час перед змаганнями була проведена колосальна робота з фізичної, тактичної та технічної підготовки. Тренуючись під пильним наглядом свого тренера Михайла Євтушова, Михайло Левицький зумів підійти до відповідального старту в оптимальній психологічній формі, з правильним настроєм та думками. Змагання відбувались у переповненому глядачами залі. Були присутні високопосадовці з профільного міністерства, які з поважним виглядом зверхньо спостерігали зі своєї ложі за усім, що відбувалося на килимі. Ці можновладці із самовдоволеними виразами своїх круглих і здебільшого червоних облич лише періодично ставили запитання своїм помічникам, які пообсідали їх з усіх можливих боків, чи то з цікавості, чи просто для імітації робочого процесу. Спортсмени не звертали на них жодної уваги, в них були свої конкретні цілі. Сьогодні вони боролись задля перемоги, і їм було байдуже, хто сидить на глядацьких місцях. Уся їхня увага була прикута до борцівських килимів, спортсменів та суддів. До боротьби, яка кипіла сьогодні тут. Левицький мав боротись у ваговій категорії до 68 кілограмів, а його суперниками були найкращі самбісти 15 союзних республік, які перед цим пройшли етап республіканського відбору. Кожен з них став чемпіоном своєї країни. Також на цих змаганнях разом з Михайлом виступав його близький товариш Динамівець Одеси, з яким вони здружились під час постійних зборів та змагань – Віктор Южаков. Южаков був сильним спортсменом, та того дня, як і Левицький, був реальним претендентом на перемогу. Його вагова категорія була меншою за Михайлову – 57 кілограм. «Міша, пішли попідвертаємось трохи, розігріємось», – запропонував Южаков. «Пішли, вже скоро на килим виходити», – піднімаючись та поправляючи на собі самбовку, відповів Михайло, якому і справді було корисно розім'ятись, оскільки виглядав він дещо млявим. Без зайвих слів хлопці знайшли невеличкий вільний від глядачів клаптик паркету в закутку величезного спортивного комплексу і, взявши захвати, почали почергово підвертатись, імітувати підвороти на кидки та зривати один одному захвати для того, щоб пальці відчули боротьбу. Така розминка пішла однозначно обом на користь. Кров почала активно циркулювати по організму, розносячи кисень та поживні речовини, і змусила обох прокинутись та відчути бойову готовність. Добряче пропотівши та продихавшись, обоє були налаштовані на важку боротьбу. Учасників у кожній ваговій категорії ділили на дві підгрупи, в яких боролися між собою по колу. Левицький упевнено розпочав свій виступ, зробивши супернику больовий на ногу після грамотного переведення боротьби в партер вже на першій хвилині сутички. В такої швидкої перемоги були свої переваги і недоліки. Михайло зекономив багато сил, які йому ще знадобляться, але з іншого боку не відчув ритму боротьби, не поборовся як належить, а тому на другу сутичку він виходив з такими відчуттями,
наче вона перша. «Міша! Чого ти тягнеш резину? Кидай його!» – кричав збоку Євтушов, який уважно спостерігав за другою сутичкою свого учня та чітко бачив, що Михайло умисно її затягує. Левицький чув свого тренера, але, зробивши собі на самому початку сутички зачепом комфортну перевагу 2 бали, не поспішав форсувати події. Він дуже чітко і грамотно сушив боротьбу, не даючи своєму супернику шансів відігратись, активно імітуючи атакувальні дії, щоб не отримати попереджень за пасивне ведення боротьби. Незважаючи на високий клас суперника, Левицький легко зумів нав'язати свою боротьбу і вже ближче до завершення часу провести больовий прийом, здобувши дострокову перемогу. Євтушову такий розвиток подій був явно не до вподоби. Він стояв розлючений, очікуючи свого спортсмена неподалік борцівського килиму. «Якого хуя ти не борешся, Міша?» Злісно, але не надто голосно запитав Євтушов. «Федорович, я захват відчути хотів, подихати!» відповів Левицький, струшуючи руки, які за час боротьби встигли втомитись, незважаючи на комфортний для Михайла сценарій сутички. «Зав'язуй з цією хуйнею! Тобі ще багато сутичок попереду боротись, продихаєшся! Треба результат показувати і боротьбу!» наполягав на своєму Євтушов. «Чим більше часу ти возишся з ними, тим більше шансів даєш відігратись!» Активно жестикулюючи та напружуючи всі м'язи на обличчі, стояв на своєму тренер. «Добре, я вас почув!» Левицький за роки тренувань звик до манери спілкування свого тренера, який ніколи не церемонився, добираючи потрібні слова, а рубав одразу в лоб. «Давай, не тягни! Наступні сутички завершуй швидше!» – сказав Левицькому тренер, і той, трішки відпочивши, рушив назад у вир важкої та виснажливої, але такої улюбленої боротьби. Багато хто з борців та тренерів вважали Михайла Левицького найкращим самбістом того часу, незалежно від вагової категорії в світі. І це було не безпідставно. Філігранна та різнобічна техніка в стійці та партері, неабияка фізична сила, витривалість і блискавична швидкість підсилювались гнучким спортивним інтелектом, дисципліною та самоконтролем. У тих ситуаціях, де інші борці втрачали голову і зривались на емоціях, Левицький зберігав контроль та холоднокровність, які так були потрібні на змаганнях найвищого рангу. Важливу роль в його спортивній кар'єрі відігравав його тренер Михайло Федорович Євтушов, якому також доводилось вести постійну боротьбу поза килимом, беручи на себе удар в подоланні різноманітних інтриг і перешкод. Відстоював свого спортсмена на тренерських радах та в кабінетах спортивних чиновників, оскільки фраза «спорт поза політикою» тут не працювала. Щоразу з'являлись тренери, які хотіли протиснути на місце Михайла в збірній України своїх менш талановитих учнів, але Євтушов забезпечував Левицькому надійний тил, беручи ці всі перипетії на себе. Здобувши перемогу в 5 стартових сутичках і забезпечивши собі вихід до півфіналу з першого місця своєї підгрупи, Левицький відчув деякий дискомфорт, схожий чи то на неприємний свербіж, чи на деяку ломоту в своєму коліні. Спокійно зійшовши з килиму, він, не подаючи жодного вигляду, пішов у роздягалку, яка була під трибунами, оглянути свою ногу. Пересвідчившись, що він один, Левицький зняв наколінник та розмотав еластичний бинт, який був під ним для додаткової фіксації суглобу. Коліно було гаряче та мало вишневий відтінок, що не віщувало нічого доброго. Долаючи неприємні відчуття в нозі, Михайло добре промасажував своє коліно. Травмовані, а точніше порвані зв'язки коліна спричинили виникнення в нього так званого ефекту шухляди.
Його колінна чашечка періодично виступала вперед на добрих 2 сантиметри, висуваючись неначе шухляда. Також у нього були проблеми з меніском. Лікар із львівського залу «Динамо», будучи товаришем Михайла Левицького, Атаманчук Ярослав, щиро дивувався не лише з того, як Левицький може виступати на такому високому рівні, а навіть не розумів того, як він може нормально ходити, не кульгаючи. Проте, натхнений своєю мрією, Михайло завжди знаходив у собі сили прийти на тренування і провести його з максимальною віддачею. «Що там у тебе, Міша?» – запитав Віктор Южаков, коли товариш повернувся з роздягалки. «Все добре», – сухо відповів Михайло. «Мені здалось, що ти трохи кульгав після сутички», – допитувався Віктор. «Коліно», – відвівши погляд кудись у стелю, витиснув з себе Левицький. «Терпіти можеш чи хана?» Намагаючись якось підтримати Левицького, запитав Южаков. «Можу. Воно так, терпимо, але мені ще 3 сутички треба», – розчаровано мовив Михайло. «Найскладніші і найголовніші 3 сутички». «Ти завчасно не панікуй, Льово, борись просто акуратно, менше навантажуй коліно», – порадив Южаков. «Ти ж сам чудово розумієш, що це неможливо», – без докору, але з великим розчаруванням в голосі сказав Левицький. «Тут або боротись, або взагалі знімати зі змагань, і все». «І що ти плануєш робити, Льово?» – не вгавав Южаков. «Жартуєш?» – Левицький усміхнувся. «Не для того я стільки відпахав, щоб так просто зараз здаватись. Боротимусь, звісно, і зроблю все, щоб перемогти». Оживився Михайло, якого зачепило запитання його товариша, радше не саме запитання, а його сумніви. Налаштувавшись на сутичку та викинувши з голови усі зайві думки, Левицький здобув упевнену перемогу, яка, однак, далась йому непросто. Неприємні відчуття в коліні значно посилились і інколи ставали нестерпними. Попереду була півфінальна сутичка з одним із найсильніших самбістів СРСР в його ваговій категорії. Михайла Левицького, який на той час був також одним з основних фаворитів спартакіади, не лякав ні статус його майбутнього суперника, ні те, як упевнено та потужно він провів попередні сутички. Єдине, що насторожувало його – це коліно, яке було гарячим та пульсувало, що свідчило про запальний процес, який розпочався дуже невчасно і точно матиме неприємні наслідки після змагань. Але це буде потім. Зараз є тільки він і його суперник, є килим і завдання – перемогти за будь-яку ціну. Він здалеку побачив Євтушова, який, відійшовши від суддівських столів, ішов до нього з настановою на боротьбу та, можливо, з якимись конкретними вказівками. «Розім'явся?» – запитав він, наблизившись до Левицького на відстань близько 2 метрів. «Так», – стримано відповів Михайло. «Що трапилось?» Відчувши настрій свого спортсмена, запитав Євтушов, який здогадувався про причину стурбованого виразу обличчя Левицького. «Що, знову?» Не чекаючи відповіді, уточнив тренер. «Так, ледве доборовся», потираючи коліно, відповів Левицький. «Почервоніло, набрякло і відчуття такі неприємні». Скривившись від раптового спазму, він зробив паузу і продовжив. «Нога періодично не тримає нормально, підкошується. Якщо підсічка прилетить в цю мить – труба». «Боротись можеш далі?» – запитав його Євтушов, чим відверто здивував Михайла, оскільки він завжди обирав лише один шлях – іти вперед напролом, не зупиняючись ні перед чим. «Можу, Федорович», – упевнено відповів Михайло. «Я сюди не за бронзою приїхав». Вийшовши до півфіналу, Левицький гарантував собі як мінімум бронзову нагороду, яка була дуже престижним здобутком,
але не давала права виступу на світовій першості, а тому не була для нього в пріоритеті. «Добре, тоді налаштовуйся, скоро почнеться», – порадив Євтушов, повертаючись у суддівську зону, де активно обговорювались якісь робочі моменти, і він повинен бути там присутнім як старший тренер Центральної ради «Динамо» СРСР. Продемонструвавши неймовірну волю до перемоги та чудову боротьбу, Левицький все-таки поступився у півфіналі своєму здоровому супернику, якого в цей день не турбували жодні травми. І програшем це було назвати важко. Михайло змушений був завершити боротьбу достроково. Він знявся з сутички з рівним рахунком за балами через те, що не міг ступити на ногу і продовжувати змагатись. Його колінна чашечка вискочила вперед, спричинивши нестерпний біль. Дострибав на здоровій нозі до медика і просидів на хиткому дерев'яному стільці біля краю жовтого борцівського килиму, поки йому надавали першу допомогу у вигляді знеболення та фіксації коліна. До нього підходили тренери з різних міст, які, плескаючи його по плечі, говорили різні слова підтримки. Це було щось на кшталт того, що Левицький продемонстрував фантастичну боротьбу, що бронза – це теж високий результат, що якби не травма… Впродовж усієї дороги до Львова з Москви, яка тривала трішки більше доби, Левицький мовчки просидів у своєму купе, задумливо дивлячись у вікно, лише періодично кидаючи короткі фрази. Престижна бронзова медаль фіналу Спартакіади лежала акуратно складеною разом з грамотою в його спортивній сумці під нижньою поличкою. А преса в його рідному Львові вже активно готувала до друку свіжі випуски газет, в яких був опублікований перелік призерів літньої Спартакіади народів СРСР з окремими словами похвали за яскраву боротьбу та техніку їхнього талановитого земляка – борця Михайла Левицького. І навіть його тренер Михайло Євтушов, для якого хорошим результатом завжди було лише і тільки перше місце, навіть він зі своєю прискіпливістю і максималізмом визнав виступ Левицького гідним. Але Михайла це мало втішило. Він очікував від себе більшого. Віктор Южаков з Одеси, який товаришував з Михайлом, також здобув бронзову медаль Спартакіади, але в іншій ваговій категорії – до 57 кілограмів, і був цілком задоволений своїм виступом. Єдиним, кому було погано на душі, був сам Левицький. Усередині в нього росла шалена порожнеча. Вперше в своєму житті він втратив основне, що ним керувало – свою мотивацію та бажання йти до мети. Він не знав, куди йому рухатись далі, і чи зможе він рухатися, враховуючи фізичний стан. Ставши на одну ногу, він піднявся і, сильно кульгаючи, повільно вийшов у вузький коридор поїзда. Опершись на тонке кругле перило біля вікна обома руками, він стояв, дивлячись на зелені ландшафти, які змінювали один одного за вікном. Була середина літа, і сонце, яке почало ховатись за горизонтом, останніми променями яскраво світило йому в лице, підкреслюючи його мужні правильні риси та невеличкі ділянки протертої в боротьбі до крові шкіри, які залишились після змагань. Ховаючись, сонце забирало разом із собою і сильну спеку, полегшуючи всім поїздку в закритому вагоні, де невеличкі відчинені віконця давали лише часткове полегшення, докорінно не змінюючи ситуацію. Вагон остигав, вщухали емоції, яких цього дня було надто багато. Того ж 1979 року Левицький здобув ще низку ключових нагород в своїй спортивній біографії. Окрім перемоги на Спартакіаді облради «Динамо», Спартакіаді області та Спартакіаді України самбо, він став переможцем чемпіонату товариства «Динамо» СРСР із самбо у місті Каунас в Литві.
Виграв престижний міжнародний турнір із самбо в Дархані, Монголія. Став другим на першості внутрішніх військ МВС СРСР із самбо та на додаток до призу за кращу техніку на Спартакіаді України здобув відзнаку за кращу техніку боротьби в матчі Союзних Республік самбо. Така шалена кількість нагород міжнародного рівня вилилась в цілком закономірний та логічний результат. 19 листопада 1979 року Михайлу Степановичу Левицькому було присвоєно почесне звання «Майстер спорту міжнародного класу СРСР з боротьби самбо». Утім, отримавши такий високий статус, Левицький продовжував тренуватись на рівні з іншими та навіть більше, а його поведінка в залі зі своїми колегами та тренером залишалася такою ж скромною, як і до отримання нового високого статусу. Частина 13. Я знаю, чого я хочу. Після повернення зі Спартакіади минуло багато часу. Хороша медична допомога, відсутність у Левицького шкідливих звичок, а також режим і молодий міцний організм посприяли йому доволі швидко, відновившись, повернутися до тренувань. Він ще ретельніше почав розминатись та фіксувати коліно еластичним бинтом і наколінником поверх нього. Виконував багато вправ для укріплення м'язів, остерігався зайвих навантажень на ногу, окрім важких тренувань у залі. Візуально все було як раніше. Михайло викладався наповну в спортивному залі, навчав боротьбі в партері та стійці своїх товаришів, був веселим під час їхніх поїздок на дачу та спільних відвідин сауни. І тільки досвідчений тренер невдоволено поглядав на Левицького під час тренувань, інтуїтивно відчуваючи в ньому деякі зміни. На той час Ігор Соколов уже завершив свою професійну спортивну кар'єру, перейшовши на інші напрямки діяльності, чим дуже засмутив Євтушова, який бачив у ньому величезний потенціал. Втратити ще й Левицького амбітний Євтушов просто не міг собі дозволити. Його спортсмена видавали очі. Раніше тренер бачив у них готовність йти до кінця, незважаючи ні на що. Зараз його погляд набув відтінку обережності. В нього з'явилась звичка трішки недопрацьовувати до свого повного максимуму. Словом, він перестав витискати із себе все, що можна, залишаючи деякий запас. «Романе, тобі ще скільки підходів залишилось?» – запитав Левицький Гореля, з яким вони качалися в залі на відкритому басейні «Динамо» після завершення тренування на килимі. «Ще 2 канати і бруси. А тобі?» І собі запитав Роман, витираючи піт з обличчя низом своєї цілком мокрої після тренування футболки. «Ви довго ще там стоятимете на снаряді?» Підійшов до канату для чергового підходу Балабан. «Я вже хочу доробити все і йти митись», – додав він. «О, почалось! Хто тут крайній?» Жартуючи, запитав Христенко, який підійшов до канату разом з Туваковим, утворивши натовп на одному снаряді. «Ясно все з вами. Я поліз». Випередивши товаришів, Левицький і блискавично на одних руках з прив'язаною до пояса 32-кілограмовою гирею виліз по канату під саму стелю, висота якої сягала добрих 6 метрів. «Злазь! Чого ти там сидиш?» – жартували, стоячи внизу друзі Михайла. «Дай іншим теж краєвиди подивитись». Хлопці завершили тренування і почали виходити в роздягалку, збираючи свої мокрі від поту речі, які хаотично були розкидані по кутках килиму. Левицький, втомлений, але з чудовим самопочуттям збирався додому. На той час він, окрім того, що тренувався сам, виконував функції помічника тренера під час тренувань. Євтушов завжди наказував Левицькому, щоб той показав той чи інший прийом у партері чи стійці усій групі.
Виходячи на центр килиму зі своїм партнером, Левицький повільно і дуже детально розжовував усі нюанси того чи іншого руху, доки всі спортсмени не обступали його, утворюючи широке коло. Це було логічно і правильно, маючи в своїй групі спортсмена, який неодноразово здобував призи за кращу техніку чемпіонатів України та СРСР. Гріх було не скористатись цим. І всі спортсмени уважно стежили за кожним рухом Левицького, намагаючись не пропустити жодних найдрібніших деталей. Оскільки, як казав сам Михайло, визначальну роль у кожному прийомі відіграють якраз дрібні деталі. Адже правильно докладені зусилля спричиняють падіння на спину або здачу суперника від больового прийому, а неправильно докладені зусилля виснажують атакуючого та сприяють контратаці суперника. Левицький спускався крутими бетонними сходами, одягнутий у спортивний костюм, з перекинутою через плече спортивною сумкою, які в той час видавали членам збірної України. Сходи вели вниз з пагорбку, вкритого високими деревами, де розмістився двоповерховий, а правильніше буде сказати, 2,5-поверховий спорткомплекс. На самому останньому, невеличкому третьому поверсі були обладнані декілька кімнат для проживання спортсменів, а навпроти них був вхід на балкон борцівського залу, де під час змагань любили сидіти глядачі. Внизу ліворуч від сходів розкинулись 3 чаші відкритого басейну. Найглибший – стрибковий, 50-метровий – плавальний і дитячий. Окрім того, на рясно засадженій кущами та квітами території, яка в теплу пору року мала просто неперевершений вигляд, розташовані футбольний та баскетбольний майданчики. «Ти зараз додому, Льово?» – запитав Роман Гораль, спускаючись разом з ним сходами. «Ну так, а куди ще?» – відповів Левицький. «Може, трохи, так би мовити, порушимо режим?» Стишуючи голос, запитав він, щоб їх раптом не почув тренер. «Пропонуєш десь по пиву випити?» Левицький задумався. «Можна, але небагато», – відповів сам на своє ж запитання. Вони йшли далі по вимощеній плиткою алеї, обабіч якої росли акуратно підстрижені кущі. Зараз цього не було помітно, але невдовзі, коли настане літо, вони утворять суцільний зелений паркан. На прохідній спортсмени пройшли радянську металеву вертушку, якою тоді оснащували всі державні установи, та майже вийшли на вулицю. Але тут раптом... «Міша, почекай!» – пролунав голос Євтушова, який вийшов з бокового коридора. «Ви щось хотіли, Федоровичу?» – запитав Левицький, який явно не хотів довго затримуватись, будучи втомленим після тренування. «Хотів!» – різко перервав його тренер. «Я так бачу, ти вже відрікся від своїх планів на збірну СРСР та чемпіонат світу?» – як завжди прямо запитав Євтушов. «З чого ви взяли?» – намагаючись показати здивування, запитав Левицький, дивлячись то на Євтушова, то на Гораля, який відчув себе ніяково і не знав, як поводитись, тому мовчки стояв, переминаючись з ноги на ногу. «Ти думаєш, я не бачу, що ти після спартакіади упівсили почав тренуватись?» Підвищеним тоном продовжував Євтушов. «Так діла не буде. Так буде хуйня. Я вирішив завершити свою спортивну кар'єру», – спокійно, але рішуче відповів Левицький, чим ошелешив Євтушова і Гораля. «Міша, ти йобнувся?» – цілком серйозно запитав Євтушов. «Чому зразу йобнувся?» – заперечив Левицький. «Федоровичу, ну посудіть самі. Мені вже 28 років на носі, а я ще досі не був чемпіоном СРСР». Сумним голосом почав наводити аргументи Михайло. «Досі не потрапив у збірну.
Дехто в моєму віці вже по 2, а то й більше разів вигравав чемпіонат світу, а я все ніяк не можу туди відібратись. Ще й це коліно постійно. Останній раз тебе зупинила травма, апелював Євтушов. Ти був готовий, і ти б переміг, якби не ці обставини. Напруживши все тіло, продовжував кричати він. Так, я готувався до спартакіади, як ніколи раніше в житті. Зупинившись та глянувши на спантеличеного Романа, Левицький продовжив. Я всю душу вклав у цю підготовку, всю свою енергію, і лише бронза. Ти думаєш, що я не засмутився? Я бачив, що ти гідний золота. В Москві тобі не було рівних, ти був найкращим серед усіх, і це визнали всі, хто бачив твою боротьбу того дня. Я виснажився щось від усього цього, розгублено опустив голову Левицький. Виснажився він. А я, по-твоєму, не виснажився? Обурився Євтушов. Знаєш, скільки мені доводиться відстоювати вас усіх в різних кабінетах і доводити там, що саме ви гідні виступати на усіх цих чемпіонатах, що саме вам потрібно платити за це гроші, брати вас на усі без винятку збори. Свій авторитет та славу Михайло Євтушов здобув якраз завдяки вмінню розв'язувати складні питання та відстоювати своїх людей. Могло здатися, що це йому дається легко і просто, але насправді ніхто не знав, скільки життєвих сил і енергії він докладав для того, щоб тримати в руках усю динамівську машину. «Здогадуюсь», – з почуттям провини відповів Левицький, який зрозумів, що не лише він один мріяв про чемпіонат світу. «Чемпіонів світу багато», – віддихавшись та заспокоївшись, почав Євтушов. «І, звісно ж, стати одним з них – велика честь для кожного спортсмена. Але ти, Михайло, маєш дещо більше. Ти маєш унікальний шанс – увійти в історію, вписати своє ім'я назавжди золотими літерами. Ти можеш стати найкращим самбістом свого часу, чемпіоном серед чемпіонів. Розумієш?» «Я вже слабо вірю в це, Михайле Федоровичу», – з нотками розчарування пробелькотів Левицький. «Я вірю. Я знаю, що ти зможеш, якщо зараз сам все не зруйнуєш», – жваво та енергійно, з якимсь юнацьким завзяттям відповів Євтушов. «Дайте мені час подумати», – попросив він Євтушова. Це означало також, що Левицький хоче пропустити кілька тренувань, що ніколи і нікому не дозволялось, за винятком важкої хвороби чи складних сімейних обставин і серії смерті близької людини. «Подумай, Міша!» – ствердно кивнув головою Євтушов. «Тобі спішити нікуди. Ти отримуєш хорошу зарплату за службу в армії. Я можу тебе ще влаштувати в «Динамо» на половину ставки своїм помічником. Будеш заробляти ще більше». «Справді?» – здивувався Левицький. «А чому б і ні? Тобі треба добре заробляти, щоб тебе не хвилювало нічого, крім тренувань і результату. В цьому році буде чемпіонат і Кубок СРСР. Хто поїде на світ, буде вирішуватись на кубку. Але чемпіонат у разі додаткових запитань також будуть розглядати. Тому потрібно готуватись і туди, і туди». «Ну, я ще не знаю», – розгубився Левицький. «Дай собі ще один шанс. Не вийде? Добре, тоді ставимо крапку. Ти дійсно і так вже багато чого досяг». Євтушов подумав і додав. «Але викладайся наповну, як колись. Ось побачиш, ти зможеш». Вийшовши на вулицю, Гораль з Левицьким деякий час ішли мовчки, обдумуючи почуте. Михайлові було соромно за те, що він сказав про завершення кар'єри, бо виглядало так, ніби він хоче здатися. З іншого боку, його результатам можна лише позаздрити. Він виконав норматив майстра спорту міжнародного класу самбо та майстра спорту з дзюдо. Здавалося б, чого ще може хотіти спортсмен?
Але для амбіцій Левицького цього всього було замало. Головна мета так і залишилась лише в його мріях і наразі була далекою від нього. Важливу роль також відігравали травми Михайла, яких, крім коліна, накопичилось чимало. І з кожним новим стартом вони нагадували про себе дедалі частіше. Поруч час від часу проїжджали машини, яких на початку 1980-х років у місті було в рази менше, наштовхуючи Левицького на думку, що і його спортивна кар'єра пролетіла так само стрімко, як і вони, чи, можливо, ще не пролетіла. Він уперше з того самого дня, коли через вікно старого залу спостерігав за тренуванням борців, засумнівався, чи хоче йти до кінця, чи готовий віддати все, що в нього є, заради цього. «Про що ти думаєш, Льово?» – порушив тишу Роман. «Я думаю, ти здогадуєшся про що?» – відповів Левицький, продовжуючи проводжати поглядом автомобілі. «Хочеш почути мою думку? Я тобі як друг скажу». Не чекаючи відповіді, він продовжив. «Рано тобі ще спорт кидати». «З чого ти таке взяв?» Зупинився і розвернувся у бік Гореля Михайло. «Ти можеш стати чемпіоном світу. В тебе для цього є все. Техніка, сила, тактика». Роман з пересердя махнув рукою. «Невдачі бувають у всіх. Якби так було все просто, то кожен би став чемпіоном. Як гадаєш?» «Я знаю, що все непросто, але всі мої травми... Не знаю, скільки ще зможу боротися на такому рівні». Михайло розвів руками, демонструючи свою розгубленість. «З одного боку я дуже хочу, а з іншого я якось перегорів, розумієш? Немає того запалу, як раніше. Кураж у мене зник». «Я думаю, тобі просто треба відпочити. Таке буває», – заспокоїв його Роман. «Викинь всі думки з голови. Візьми жінку і дитину, поїдь на кілька днів кудись за місто чи просто до себе на дачу. І головне, не думай про спорт, і рішення прийде само собою. Ось побачиш». Горель говорив дуже впевнено, наче сам так робив багато разів, чим зацікавив Левицького. «Думаєш, допоможе?» Левицькому сподобалась запропонована ідея. Адже він і справді вже довгий час тренувався двічі на день без вихідних, постійно перебував на змаганнях та зборах, що не могло минути безслідно. «Я у цьому впевнений, Льово. До того ж Євтушов дав тобі час подумати, а такий шанс гріх втрачати. Ти ж знаєш Федоровича. Він двічі пропонувати не буде». Обоє засміялися, згадуючи різні смішні випадки з тренувань, яких було дуже багато. Левицькому чомусь згадалося, як під час одного з тренувань Євтушов раптово покликав до себе одного з новачків секції. Той, звичайно, одразу ж підбіг до тренера, бо тільки так треба було виконувати його вказівки – бігом. Порівнявшись з ним, він мовчки стояв, очікуючи цікаві слова на свою адресу. Бо він, відверто кажучи, тренувався так собі, не надто стараючись, хоча від природи був талановитим хлопцем. «Ти, Вітя, молодець!» – дещо неочікуваними словами розпочав Євтушов. «Тренуєшся середньо». «Дякую, приємно чути», – здивовано відповів Вітя. «Ти тренуєшся середньо. Між хуйово і дуже хуйово. Що тут приємного, дурко?» Цими словами Михайло Федорович просто розірвав секцію на шматки. Добрих 5 хвилин його учні заходились гучним сміхом, не в змозі зупинитись. У них була істерика. «Ну, але...» – запинався Вітя. «Ти думаєш, я не бачу, що ти там робиш?» – серйозно запитав Євтушов. «Знаєш, скільки в мене таких данів, як ти, тут було?» Усміхаючись, запитав він. «Давай тренуйся нормально і не страждай там в куті хуйнею, бо вижену тебе нахуй з залу, зрозумів?»
Євтушов за своє життя стільки разів казав подібні слова, що вони стали для нього звичайною рутиною. «Зрозумів!» – відповів Вітя, якнайшвидше вертаючись до свого партнера відробляти кірки, щоб не нарватись на нові компліменти. Левицький прийшов додому втомлений і без настрою. Дружина Рома приготувала смачну вечерю і одразу, помітивши настрій чоловіка, нічого не питала, щоб той спокійно поїв. Після вечері Михайло сів на диван навпроти телевізора, по якому йшов свіжий випуск новин, і з засмученим виглядом почав бавитись зі своєю донечкою Галиною, яка підросла і наступного року йшла до школи. Цікавим є те, що з часом генетика давалась в знаки, і Галина стала успішною в гірськолижному спорті. Виступаючи найчастіше на юніорському рівні, вона дуже рано, як для гірських лиж, а саме в 13 років, виконала норматив кандидата в майстри спорту. 6 років була в складі збірної команди України і 2 роки в складі юніорської збірної СРСР. Головними нагородами Галини Левицької стали 2 бронзові медалі юніорської першості СРСР у швидкісному спуску. Ставала вона і срібною призеркою Центральної ради «Динамо», що вважалося теж дуже престижним досягненням всесоюзного рівня. Кілька років поспіль була чемпіонкою України в своїй віковій групі, а в 16 років стала абсолютною чемпіонкою Української ради «Динамо». «Як пройшло тренування?» – запитала дружина Левицького, зайшовши в кімнату. «Як завжди, нічого особливого», – сухо відповів він. «Хто з хлопців був?» – перепитала Рома, яка чудово знала усіх друзів Левицького, а також їхніх дружин, враховуючи кількість часу, який вони проводили за відпочинком разом великою компанією на дачі або на природі, чи з наметами на морі. «Арас був. Готується зараз на Україну. Ми з ним у партері відпрацьовували трохи». Михайло сумно вглянув в очі своїй дружині. «Був Рома Гораль, Балабан, Христенко. Ну, всі були». «А Соколов?» – уточнила Рома. «Ну ти ж знаєш, що він уже виступати не планує. Так, приходить час від часу для себе». Важко видихнув Левицький і додав. «Може, він і правильно робить». «В чому його правота, Міша?» – здивувалася Рома, розуміючи, до чого він хилить. «Що колись та й доведеться зав'язати зі спортом», – із сумом пояснив Михайло. «А як же твоя мрія?» – з подивом запитала Рома. «Ти стільки вже зробив для цього». «Я наче головою в стіну б'юся», – спокійно відповів Михайло. «То травми, то просто десь не щастить. Не знаю навіть, я в залі віддаюся повністю». «Май терпіння, все з часом прийде, ти цього заслуговуєш», – підтримала чоловіка Романа. «А що Євтушов каже?» «Тобі дослівно передати?» – з усмішкою запитав Левицький. «Ну, дослівно це буде зайвим», – сміючись, відповіла вона, присівши збоку на диван, відсунувши рукою розкидані на ньому дитячі іграшки. «Ти мені суть передай головну». «Він вірить в мене. Каже, щоб я тренувався далі, що треба дотерпіти», – відвернувшись до телевізора, сказав Левицький. «А ти що?» – не вгавала Рома. «Що я?» – розуміючи, що його дружина має на увазі, запитав Левицький. «Чого хочеш ти?» Ніжно поклавши руку на коліно Михайлові, сказала вона. «Я все життя хотів стати чемпіоном світу». Емоційно, в непритаманній для себе манері, розпочав Михайло. «З самого першого дня в залі я цього хотів. Я витримував неймовірні навантаження. Я терпів біль, стіпивши зуби. Я постійно вчився, вдосконалював свою техніку». «Саме тому ти і став найкращим, Міша», – перебила його дружина. «Найкращим я стану, якщо виграю чемпіонат світу.
А до того часу усе це пусті балачки. В голосі Михайла читався розпач людини, яка, віддавши усі свої сили якійсь надважливій справі, не досягла очікуваного результату, а сил на продовження шляху вже не залишилось. «Ти повинен прийняти рішення, Міша!» Романа бачила душевні страждання свого чоловіка і хотіла зарадити цьому. «Свідоме, виважене, доросле рішення. Чи ти зупиняєшся на досягнутому, чи рухаєшся далі?» «В тому і полягає проблема, що я постійно зважую усі за і проти, і не можу вирішити, що мені робити далі». Зазвичай у впевненому погляді Михайла читалась втома та розгубленість. «Я не хочу, щоб усі навколо подумали, що я здався», – тихо додав він. «Але я не знаю, чи маю сили йти далі. Я в глухому куті, розумієш?» «Розумію. Тобі потрібно заспокоїтись і прийняти рішення». Вставши з ліжка та вимкнувши телевізор «Електрон», Романа продовжила. «Ми з Галинкою твоя сім'я, і нам байдуже, чи будеш ти чемпіоном світу чи ні. Нам важливо, щоб ти був щасливий і поруч з нами». «Дякую». Михайло, вставши на ноги, обійняв дружину, і саме цього він зараз хотів – відчути підтримку рідних незалежно від його рішення. «А якщо я все-таки вирішу боротися далі?» – запитав він. «Головне, щоб ти вирішив зробити це не для нас, чи Євтушова, чи для того, щоб доказати усім, що ти чемпіон і який ти крутий». «А для чого?» – зацікавився Левицький. «Якщо ти дійсно цього хочеш, якщо боротьба робить тебе щасливим, то зроби це для самого себе», – завершила свою думку Рома і присіла на диван, раптово відчувши виснажливу втому. «Я знаю, чого я хочу», – спокійно мовив Михайло. «Тепер точно знаю». Кожен досвідчений тренер усвідомлює, що дещо видніше збоку. І часто талановитим людям потрібна вчасна підтримка, незважаючи на їхню внутрішню силу та твердість переконань. Так само і Михайло Левицький свого часу опинився в складній психологічній ситуації, відчувши, що йому потрібно приймати непросте рішення – завершувати свою спортивну кар'єру чи рухатись далі. Саме тоді кожному майбутньому чемпіону важливо відчути підтримку сім'ї, знайти взаєморозуміння з тренером і самому прийняти свідоме, виважене рішення, що Михайло і зробив. Частина 14. Кубок СРСР. До початку тренування в старому залі Неєфремова залишалось трохи більше 15 хвилин. Євтушов, як завжди, вже був на посту і обдзвонював своїх учнів. Він сидів навпроти борцівського килиму, зшитого з великих різної форми шматків, які розділяли товсті та нерівні шви, за тренерським столом, тримаючи в руці червону телефонну трубку. Перед ним лежала невеличка, трохи пошарпана записна книга, в якій були записані домашні номери телефонів усіх без винятку його вихованців. Він не лінувався і обдзвонював їх щодня за годину і більше до початку занять, перевіряючи, чи всі його спортсмени збираються на сьогоднішнє тренування. З цією його звичкою пов'язаний один дуже цікавий та смішний випадок, який стався в часи, коли я був його спортсменом на початку 2000-х років. На свято Петра і Павла я, відчуваючи легку хантру, вирішив не йти цього дня на тренування. Раптово задзвонив мій домашній телефон, і я підняв слухавку. «Алло, Павлік?» – раптово запитав мене голос у телефоні, і це був голос Євтушова. Його я ніяк не міг сплутати з іншим, бо добре пам'ятаю його й дотепер. «Ні, Михайле Федоровичу, ви щось переплутали, це Олексій», – відповів я, будучи свято переконаним, що Євтушов, який вже тоді був у роках,
переплутав номери телефонів своїх учнів, яких в нього в групі було понад 40 осіб, і серед яких були хлопці з ім'ям Павло. «То якого хуя ти ще вдома, якщо ти не Павлік?» Несподівано почав кричати він на мене в телефонну слухавку. «Що ти там святкуєш, долбойоб?» Його голос звучав сердито. «Ти вже мав бути в дорозі на тренування!» Трішки затримався, почав викручуватися я, бо Євтушов застукав мене зненацька. «Я вже виходжу з дому!» В той день я швидко зібрав свою спортивну сумку і все ж таки приїхав на тренування вчасно. В зал зайшов переодягнений у тренувальну форму Левицький. Побачивши його, Євтушов поклав слухавку і кілька секунд пильно вдивлявся йому в очі. Михайло також не відводив свого погляду і мовчки чекав якогось в'їдливого коментаря. «Добрий день, Михайле Федоровичу!» Привітався, наче й не було нічого. «Добрий, Льово!» – спокійно відповів Євтушов. «Ти вже відпочив? Готовий працювати?» «Готовий, Федоровичу. Будемо готуватись на Кубок СРСР?» Піднесено запитанням, відповів Левицький, взявшись обома руками за пояс. «Ну, на Кубок зараз ще зарано готуватись. Попереду чемпіонат СРСР. Але настрій, я бачу, в тебе бойовий. Це дуже добре, бо нам доведеться добряче повоювати. І вже зовсім скоро». Євтушов зиркнув на годинника і зрозумів, що час починати тренування, і скомандував. «Так, усім шикуватись!» 1980 рік став одним з визначних у спортивній кар'єрі Михайла Левицького. Вже на самому його початку, 30 березня, він стає чемпіоном СРСР на першості внутрішніх військ МВС «Самбо». Невдовзі здобуває срібну медаль на чемпіонаті СРСР «Самбо», який відбувався 16-20 червня в столиці Киргизстану – Бішкек, яка тоді носила назву Фрунзе. На цих змаганнях він формально програв лише Олександру Корольову з міста Володимира в Росії, не вийшовши на фінальну сутичку через травму. Втім, здолавши Корольова на груповій стадії змагань, Левицький переміг у своїй підгрупі, а Корольов, здобувши в своїй підгрупі друге місце, поступившись Левицькому, зумів перемогти переможця іншої підгрупи у півфіналі і вийти у фінал. Знову ж таки на Левицького, який, на щастя для Корольова, не зміг взяти участі у сутичці через отриману в півфіналі травму. Ось така заплутана історія склалася на чемпіонаті СРСР 1980 року, яка вплинула на фінальний розподіл призових місць, а бронзовими призерами в ваговій категорії до 68 кг стали Володимир Паньшин із Санкт-Петербурга та Рудольф Бабоян з міста Армавір. Зробивши хорошу заявку на участь в чемпіонаті світу, Левицький з величезним натхненням продовжував готуватися до вирішальної битви за омріяну путівку, яка мала відбутись 12-14 листопада в рамках Кубка СРСР. І на шляху до головного старту року 5-6 жовтня здобуває перемогу у чемпіонаті Львівської області із самбо. 17-19 жовтня вкотре стає чемпіоном України з самбо в місті Калуш, що надає йому додаткової мотивації та сил перед вирішальною битвою. Збори тривали одні за одними, змінювались лише міста. Левицький майже не бував удома і більшість свого часу проводив в компанії спортсменів та свого тренера Євтушова, який із впертою наполегливістю вселяв Левицькому думку про перемогу та важливість цієї роботи, яку він зараз виконує. В рамках своєї підготовки Левицький почав повністю перебудовувати свою тактику боротьби, відробляючи до автоматизму підхват та задню підніжку, комбінуючи їх з зачепом та передньою підніжкою так,
вирівнюючи свою боротьбу з більш приземлистої до відкритої манери. Роблячи довгі серії кидків на час, Михайло підвищував свою витривалість та швидкість, що мало зіграти вирішальну роль у майбутніх змаганнях. Левицький чітко усвідомлював той факт, що його млин з колін та бичок, хоч і були доведені до автоматизму та були грізною зброєю проти будь-якого самбіста світу в його ваговій категорії, все ж таки вже були вивчені до найдрібніших деталей та проаналізовані його головними опонентами, що давало їм змогу вибудувати проти нього правильний захист. У тренажерному залі зазвичай робота йшла на вибух, швидкі підтягування з ривками на перекладині, канат з 32-кілограмовою гирею, прив'язаною до пояса, вистрибування на важкоатлетичні плінти з важкоатлетичним диском у руках, класичні важкоатлетичні ривок і поштовх, а також вправи з гирею, яку Левицький крутив по кілька хвилин поспіль, позитивно впливали на його силову витривалість та справжню борцівську міць. Це все підсилювалось вправами на стадіоні, до яких, окрім звичайного кросу, додавався швидкий біг на короткі дистанції та біг спиною вперед чи приставними кроками боком. Це все лише короткий перелік вправ, який щодня виконував Левицький під пильним наглядом тренера. І цього разу все йшло так, як треба. Коліно давало змогу повноцінно тренуватись, хоча і змушувало Левицького інколи діяти обачніше та обережніше. Вони знаходили взаєморозуміння з Євтушовим, який бачив повну самовіддачу свого учня і з задоволеним виглядом коригував процес його тренувань. «Як почуваєшся, Міша?» – запитав Євтушов, зайшовши в роздягалку, де, окрім Левицького, вже не було нікого. «Боюся наврочити, але чудово, Федоровичу», – відповів Михайло, на чиєму втомленому від важкої праці обличчі з ледь помітними першими зморшками читалась радість. «Це дуже добре, Міша», – стишуючи голос, сказав Євтушов і присів збоку на покриту лаком дерев'яну лавку, яка відчутно прогнулася під його вагою. «Послухай мене зараз уважно. Ти знаєш, що я людина далека від всіх таких речей». «Яких речей, Федоровичу?» – перебив його Левицький, якого просто розпирало від сили та енергії, що кипіло в його молодому, сильному та тренованому тілі. «Дослухай мене, не перебивай», – спокійно мовив Євтушов. «Не кажи зараз нікому, окрім мене, що чудово почуваєшся, що готовий як ніколи. Не треба. Якщо питатимуть, кажи просто. Все нормально, не деталізуй. Зрозумів?» «Зрозумів. Але чому? Я ж справді почуваюся чудово», – щиро здивувався Левицький, який, будучи впродовж багатьох років цілковито зануреним у тренувально-змагальний процес, був далеким від різного роду інтриг та підкилимних ігор. «Просто послухай мене, я знаю, що кажу». Ще тихіше, промовляючи так, що Левицький ледве міг розчути його слова, говорив Євтушов. «Далеко не всі, хто тебе оточує, є тобі друзями. Ти хоч знаєш, скільки є охочих на твоє місце в збірній України? А скільки є тих, хто хоче, щоб ти перестав перемагати їх на чемпіонатах СРСР та не конкурував з ними за місце в збірній СРСР?» Євтушов озирнувся, чи ніхто не чує їхньої розмови. «Здогадуюсь», – наслідуючи тренера, прошепотів Левицький. «Чим вище ти злітатимеш, Міша, тим менше в тебе буде друзів і більше недругів. Люди багато чого хочуть у цьому житті, але вони не готові, так як ти чи я, жертвувати своїм здоров'ям, часом, відпочинком і, будьмо відвертими, інколи і сім'єю задля досягнення своєї цілі». Євтушов відчував, що саме зараз Левицький готовий здійснити свою і його мрію, тому хвилювався, щоб жодні сторонні фактори не стали на заваді. «Ну, я не маленький вже, Федоровичу. Я розумію, про що ви».
З деяким сумом відповів Левицький, бо він останнім часом часто відчував на собі те, про що зараз говорив його тренер. Зрозумій мене правильно. Не будуй огорожу від всього світу. Спілкуйся з людьми, заводь нових друзів, але завжди будь насторожі. Євтушов скупо усміхнувся і додав. Ну і тренуйся регулярно. Засміявшись, він встав з лавки, яка одразу ж вирівнялась, звільнившись від його ваги. Тренування завжди на першому місці, жартуючи, відповів Левицький. Я радий, що ти мене зрозумів. Наостанок додав тренер, виходячи в довгий коридор спортивного комплексу. Час летить невпинно, і змагання, до яких, здавалося б, ще так багато часу, настали. Левицький очікував на них як на якесь велике свято, оскільки прагнув нарешті показати все, що він вміє і може. Він був упевненим в собі, але не самовпевненим, що є істотною різницею, оскільки перше відчуття, окрім віри у власні сили, передбачає також і повагу до своїх суперників та розуміння того, що вони є гідними опонентами. Дорога до далекого Киргизстану далась Михайлові легко. Він швидко акліматизувався після перельоту до місцевих умов та успішно пройшов процедуру зважування. Це принесло йому неабияке полегшення, оскільки на відміну від чемпіонату України, де Левицький виступав в категорії до 74 кг, тут йому потрібно було влізти в категорію до 68 кг. А для цього він дотримувався суворої дієти та обмежував себе практично у всьому, що стосувалось напоїв та їжі. Будучи спортсменом екстракласу, він впорався з цим завданням, але постійне недоїдання на тлі великих фізичних навантажень нікому не приносить великого задоволення. Тому Михайло, зійшовши з ваги, яка показала норму, з полегшенням видихнув. Він пам'ятав, що одразу ж наїдатися досхочу було не можна, хоча і дуже хотілося. Можна було їсти невеличкими порціями, але часто, відновлюючи вкрай потрібні для змагань сили та набираючи не менш важливу масу перед сутичками. Зважування відбувалося за день до змагань, і спортсмени, які ганяли по 5 і більше кілограм, просто наїдали по 2-3 кілограми, виходячи на боротьбу з власною вагою 70 і більше кілограм. Але з цим також треба було бути обережним, щоб відвиклий від великої кількості їжі організм не дав збій у непридатний для цього час. Настав день змагань. День, коли Левицький отримав черговий шанс вибороти путівку на омріяний чемпіонат. На початок змагань він досяг поважного віку як для професійного спортсмена – 28 років. Вік не зовсім критичний, але такий, коли вже час показувати свої найкращі результати або думати про завершення спортивної кар'єри. Його головний конкурент за місце в збірній СРСР – Олександр Корольов, якому Михайло формально поступився на чемпіонаті, за дивним збігом обставин не приїхав на кубок, чим здивував усіх, адже добровільно відмовився від боротьби за поїздку. «Федоровичу, ви бачили, що Корольова немає?» – здивовано запитав Євтушова Левицький, який дуже хотів знову поборотись з ним, оскільки знав, що саме він мав стати чемпіоном СРСР, а не Корольов. «Бачив», – сухо відповів Євтушов. «А тобі що до того? Твоя справа боротись з тими, хто є, і перемагати їх всіх. Обов'язково. Там і крім нього сильні бійці є». «Він травмувався, напевно, раз не приїхав», – припустив Левицький. «Не знаю, Льова. Ти, головне, борись. Байдуже, хто там і що», – відповів тренер і додав вже собі підніс, щоб Левицький його не почув. «Дивно це все. Щось тут не так». Змагання Михайло розпочав із впевненої перемоги больовим прийомом на ногу майже на самому початку першої сутички. Переповнені трибуни палацу спорту аплодували Левицькому стоячи,
ніби натякаючи йому, що вони хочуть бачити його сьогодні на найвищій сходинці п'єдесталу пошани. І він дуже чітко і впевнено, сутичка за сутичкою, долаючи своїх суперників дуже яскравій і видовищній манері, оформляв чисті перемоги на шляху до цього. Була в цьому палаці спорту і окрема трибуна для важливих персон, яка розташовувалась одразу за суддівською зоною, навпроти усіх інших глядачів. На цій трибуні вальяжно сиділи двоє чоловіків, які прилетіли на сьогоднішні змагання з Москви та представляли тут Комітет фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР. Через декілька сидінь від них у всіх напрямках, зберігаючи щось на кшталт буферної зони, сиділи чиновники нижчого місцевого рангу. Вони періодично клопотались, чи все до вподоби їхнім столичним начальникам, і чи не бажають ті пообідати, чи ще чогось. «Петровичу, глянь на цього спортсмена. Дуже впевнено виступає сьогодні», – сказав один з них, старший та дещо вищий зростом за свого колегу по міністерству. «Це ти, Івановичу, про цього Левицького з України кажеш?» – перепитав трішки молодший, але з більшою кількістю сивини на своїй голові чиновник. «Про нього. Я давно вже слідкую за його виступами. Дуже сильний спортсмен. Його давно вже час в збірну СРСР брати», – сказав Іванович, трішки піднявшись у своєму кріслі, щоб краще розгледіти сутичку Михайла. «Можливо, і час, але я чув, що там…» Петрович зробив характерний жест, показавши вказівним пальцем вгору. «Там, наскільки мені відомо, вже вирішили, хто представлятиме збірну в категорії 68 кілограм. І це буде не він». «А хто ж?» – щиро здивувався Іванович. «І чому я не в курсі?» «Швидше за все хтось, хто має хороших друзів в Москві. Хто вже ставав чемпіоном країни та впродовж багатьох років демонструє високий рівень боротьби». «Зрозуміло». Тим часом Левицький обманним рухом уперед вивів свого суперника на п'ятки і, миттєво змінивши напрямок руху, зробив зачеп на 4 бали, чим викликав бурю овацій глядацького залу, який, затамувавши подих, стежив за його сутичкою. «Красень! Просто красень!» Підвівшись на рівні ноги і аплодуючи, кричав Іванович, який вболівав за Михайла. «Молодець! Дуже гарно кинув!» Беручи приклад зі свого колеги, стоячи аплодував Петрович. Півфінальна сутичка в Михайла видалась дуже непростою. Взявши захвати, суперники одразу ж відчули, що фізична сила у них приблизно на однаковому рівні. Витривалість в обох також була блискуча. Розпочалась справжня шахова партія на борцівському килимі. Тут головну роль почала відігравати техніка і тактика обох спортсменів. А так як Левицький уже тоді був неодноразово визнаний найтехнічнішим самбістом України та усього СРСР, однозначна перевага була на його боці. Михайло зробив декілька блискавичних атак у спробі провести свій коронний бичок або млин з колін, але суперник добре знав про ці прийоми і очікував саме на них, тому не без проблем, але все ж таки зумів вистояти, не дозволивши Левицькому заробити свої перші бали в цій сутичці. «Міша! Пора! Хуй ти чекаєш?» В притаманній собі манері, яку на все життя запам'ятало не одне покоління борців з усієї України та багато інших країн, кричав Євтушов. «Не тягни!» Він спостерігав за усією сутичкою, підійшовши до краю килиму, і хотів лише одного – швидкої та впевненої перемоги свого підопічного. Левицький зробив вигляд, що нічого не чує, хоча насправді все було не так. Він завжди уважно прислухався до голосу тренера під час своїх сутичок. Цей голос був наділений якоюсь незрозумілою потужною енергетикою,
яка в критичній миті підтримувала та надавала сили для активних дій у вирішальний час. І сам Євтушов віддавався своїй пристрасті повністю. Спорт був його життям, найулюбленішою в житті справою, і ця щирість емоцій передавалась його учням. «Чому ти тягнеш, Міша?» Ніяк не міг вгамуватись Євтушов. Йому треба було одного – побачити чисту перемогу Левицького. Михайло знову взяв такий захват, як для кидка через млин. Його суперник одразу ж напружився, очікуючи атаки, що Левицький відчував, можна так сказати, інтуїтивно. Кожен професійний борець у своєму житті переживав ці миті, коли імпульс від його суперника, наче через борцівську куртку і захват, проходить до кінчиків твоїх пальців, а потім і до тебе в голову, і ти просто відчуваєш, що він зараз робитиме ще до початку будь-яких дій суперника. Левицький переживав саме це відчуття. Він знав, що суперник готовий до глухого захисту від його млина, і різкими рухами, розбивши його ноги в різні сторони двома підсічками, зробив те, чого від нього явно не очікували – підхват під одну ногу. Викинувши свого суперника за край килиму амплітудним і яскравим кидком, Михайло впав зверху на нього, ні на мить не відпускаючи його та не даючи простору для втечі, продовжував утримувати його. Для дострокової перемоги Левицькому потрібно було здобути ще 4 бали. Але він завжди віддавав перевагу боротьбі в партері та щиро дивувався молодим спортсменам, які навпаки намагались його уникати. І тут він був налаштований не відпускати свого опонента. В самбо, на відміну від дзюдо, для боротьби в партері дають більше часу. Судді не поспішають піднімати суперників у стійку, даючи їм змогу для довготривалих атак. На це і був розрахунок Михайла. Як не старався його суперник уникнути больового прийому, і деякий час йому це вдавалося, але врешті він постукав по килиму, сигналізуючи арбітру, що пора давати свисток про дострокове завершення сутички та чисту перемогу Михайла Левицького. Левицький вийшов у фінал і мав чимало часу для того, щоб відновитись фізично та налаштуватися морально перед вкрай важливою фінальною сутичкою. Він був в одному кроці від місця в збірній СРСР як перший номер та поїздки на омріяний чемпіонат світу. Михайло добре знав свого майбутнього суперника і неодноразово перемагав його на змаганнях та різних зборах, але чомусь дуже хвилювався. Надто багато зусиль і часу було витрачено на цей шлях, що робило цю сутичку надважливою. Ціна помилки – фатальні наслідки до всієї спортивної кар'єри Левицького. Він сидів на трибуні, спостерігаючи сутички в інших вагових категоріях, подумки цілковито занурившись у майбутнє протистояння. Під ногами лежала чорна спортивна сумка, з якої Михайло періодично виймав термос з гарячим чаєм з вичавленим туди цілим лимоном та невеличкими порціями пив його, наливаючи в кришку, яка одночасно виконувала функцію чашки. Кожна хвилина здавалась йому вдвічі довшою, ніж зазвичай. Час спливав повільно, і різні думки, які змінювалися в голові Михайла з блискавичною швидкістю, втомлювали його психологічно. «Хвилюєшся перед фіналом?» Левицький здалеку побачив масивну фігуру Євтушова і одразу ж зрозумів, що він прямує до нього. «Хвилююсь, щось навіть занадто», – чесно зізнався Левицький, який не бачив змісту приховувати свого стану. «Ну нічого, твоє завдання зараз, Льова, показати все, на що ти здатен, максимум своїх можливостей. Розумієш?» – запитав Євтушов, засунувши одну руку в кишеню своїх сірих штанів, які він разом з піджаком та білою сорочкою випрасував зранку в готелі та одягнув для виконання представницьких і суддівських обов'язків на сьогоднішніх змаганнях. «Звісно, розумію. Мені ж обов'язково перемагати треба». «Обов'язково треба, Льова. Але старайся не думати про саму перемогу як таку,
а думай про те, як показати в самій боротьбі все, на що ти здатен. Розумієш? Перепитав Євтушов. Ну так, дещо розгубився Левицький. Ти маєш діяти вільно, розкуто. Не бійся використати всю свою техніку та швидкість. Єдиний, кому ти можеш сьогодні програти – ти сам. Євтушов зробив паузу, даючи змогу Левицькому обдумати його слова. Якщо ти вийдеш на килим і покажеш свій сьогоднішній максимум, ти переможеш достроково. Можеш не сумніватись в цьому. Твоя перемога винятково в твоїй голові. Євтушов сказав це і повернувся до своїх суддівських справ, по дорозі давши настанови ще кільком спортсменам. Левицький знову сидів сам, але вже в кращому настрої, хоча внутрішня тривога нікуди не поділась. З'явилося більше оптимізму та віри в позитивний результат фінальної сутички, хоча жодних логічних підстав думати інакше в нього не було. Через деякий час розпочались фінали. Відбувалися вони усі на центральному килимі. Інших сутичок на усіх інших килимах, яких в залі було 3, не відбувалось. Це було звичною практикою проведення фіналів на офіційних чемпіонатах і робилось так з однією метою – привернути максимальну увагу до вирішальних сутичок. Починалося все з найлегшої вагової категорії в чоловіків до 48 кг. Далі йшла наступна вагова категорія – 52. Далі 57, 62 кг. І лише після них був фінал за участі Левицького в першій напівсередній ваговій категорії до 68 кг. Далі по наростаючій йшла друга напівсередня вага до 74 кг. За нею до 82 і найважчі категорії до 90-100 кг та понад 100 кг відповідно. Загалом 10 фіналів в 10 вагових категоріях, усі на одному центральному килимі. В кожній сутичці вирішувалась доля путівки на чемпіонат світу в цій конкретній ваговій категорії. І якраз цього шоу весь день очікували усі глядачі та офіційні особи, які сьогодні вщент заповнили трибуни Палацу спорту в столиці Киргизстану. Левицький налаштовувався на справжній бій. Бій, якого він так довго чекав, який повинен був розставити усі крапки над «і» та остаточно вирішити подальшу долю його спортивної кар'єри. Фонтан абсолютно розмаїтих почуттів розривав Михайла зі середини. Він відчував страх, що було цілком нормально, відчував тиск результату, якого від нього очікували всі його близькі і найбільше сам Левицький. Утім, він був щасливий, що довгі місяці внутрішніх вагань, чи вірно він вирішив, коли, послухавши свого тренера, продовжив спортивну кар'єру, сьогодні, врешті-решт, припиняться. Навіть якщо це буде і не зовсім те, на що він розраховував, проте нарешті в його житті з'явиться визначеність, яку він так довго шукав і якої наполегливо прагнув. Усі навколо говорили йому, що він чемпіон, що він найкращий, але сам Левицький досі не знав правди, і зараз понад усе на світі він хотів чесно собі самому довести, чого він насправді вартий. «Не хвилюйся, ти все вірно робив дотепер!» Євтушов підійшов зі спини до свого учня, доки той, готуючись до майбутньої сутички, дивився перед собою на килим та суддівські столи, вкриті однаковими синіми однотонними скатертинами, на яких лежали протоколи змагань різних вагових категорій. «Все нормально, я налаштований», – неначе старшому в армії відповів Левицький чисто машинально. Дубками він був уже у фіналі, залишалось лише винести своє тіло на килим. «Добре, головне борись, одразу розпочинай боротьбу», – кинув тренер навздогін своєму учневі, якого встигли викликати на килим, і він рішуче вирушив назустріч своїй долі.
Цього разу жодних ватних рук та ніг у Левицького не було. За роки своїх виступів з талановитого юного спортсмена він перетворився в досвідченого битого вовка, якого знали, поважали та на якого рівнялись молоді спортсмени, намагаючись вивчити та копіювати його техніку. Ім'я Михайла Левицького стало відомим серед самбістів усього СРСР, а тренери під час численних зборів просили його показувати різні прийоми іншим спортсменам. Пролунав свисток. Михайло впевнено пішов в атаку на свого противника. Він, як і очікувалось, виявився достатньо сильним фізично, і просто його перемогти не буде можливим. Багато років потому, будучи на одному з тренувань, яке проводив Левицький, я почув від нього цікаву фразу, що техніка починається за більш-менш рівної фізичної сили. А якщо один із суперників явно сильніший фізично, то він просто зламає іншого, і ніхто бавитись в техніку не буде. На такому високому рівні, як фінал Кубку СРСР, слабких фізично суперників не було в принципі. Тому техніка і тактика відігравали важливу, можна сказати, ключову роль. Левицький, який готувався до цих змагань, перебудовуючи свою боротьбу з більш приземистої до прямішої, відверто здивував, та більше того, загнав у дуже невигідний тактичний стан своїх опонентів. Вони очікували побачити знову боротьбу, орієнтовану на захвати ніг і різноманітні кидки з колін, з різкими переходами та атаками в партері, і відповідно до цього будували малюнок своєї боротьби проти Михайла. Натомість вони побачили зовсім іншого тактичного спортсмена, якому достатньо було просто взяти зручний захват, щоб кинути свого суперника підхватом чи передньою підніжкою, чи, показавши рух вперед, різко змінити напрямок своєї атаки і зробити зачеп. До того ж, ніхто не відміняв навички Левицького в партері, а також весь його попередній арсенал прийомів – млин з колін, бичок, кидки з колін і за ноги. Він вдосконалився, вийшов на новий, недосяжний для інших рівень. Стоячи біля краю килиму, Євтушов щиро пишався своїм учнем, дивлячись, як він на цілу голову переважає суперника, який, безперечно, був борцем міжнародного рівня і чинив гідний опір. Блискавичні атаки, щоразу з різним напрямком руху, вперед, а потім різко назад, які підкріплювались переслідуванням у партері та небезпечними підсічками. І все це давало результат. Левицький упевнено йшов у відрив. Лише періодично Євтушов, вмикаючи свій командний голос, нагадував Михайлові, щоб він не розслаблявся занадто рано та не втрачав концентрацію. Бо на такому високому рівні це було неприпустимо. Насправді траплялося, коли один із суперників, лідируючи впродовж усієї сутички, поступався буквально на останніх секундах, втративши концентрацію та пропустивши больовий прийом. Але Левицький нічого не втрачав. Надто високими були ставки, надто сильно він прагнув досягнути мети, до якої йшов усе своє свідоме життя. Він переміг достроково, продемонструвавши свою тотальну перевагу у всіх компонентах боротьби. Заповнені вщент трибуни найбільшого спортивного комплексу столиці Киргизстану довго проводжали переможця оплесками, стоячи та викрикуючи слова похвали, які, злившись у суцільну шумову завісу, утворювали ефект подібний до того, який буває під час футбольних матчів. «Ми зробили це, Федоровичу!» Зійшовши з килиму, втомлений, з потертим у запеклій боротьбі в різних місцях обличчям, вибитими кількома пальцями рук, але дуже задоволений результатом своєї роботи, сказав Левицький, простягнувши тренеру краба. «Так, Міша, ти сьогодні просто красава!» Євтушов украй рідко вживав подібні слова щодо будь-кого, але у разі, коли спортсмен досяг неабияких результатів,
Він це практикував. «Тепер ти чемпіон Кубку СРСР! Вітаю! Це дуже вагоме досягнення для будь-якого спортсмена та тренера!» «Дякую, Михайле Федоровичу! Я вас також вітаю!» – сказав Левицький, трішки отямившись і поправляючи на собі перекручену під час фінальної сутички форму. Євтушов мовчки кивнув головою, ще раз подивився на Левицького поглядом, яким художники дивляться на свої шедеври, в які вони тривалий час вкладали всю енергію та душу, і пішов в робочу суддівську зону для проведення останніх підготувань для нагородження переможців та призерів змагань, доки паралельно тривають останні сутички. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 15. Коли в боротьбу вступає тренер. До початку тренування було ще півгодини. Левицький сидів мовчки в залі боротьби, прихиливши спину до дерев'яної вагонки старого залу, яка відгороджувала килим від великих чавунних батарей опалення. Його моральний стан був, гірше не придумаєш, повністю деморалізований та знищений останніми новинами, які щойно були отримані Євтушовим від тренерської ради збірної СРСР. Його самбовка лежала перед ним, недбало кинута на підлогу, чого Михайло раніше собі ніколи не дозволяв. Він підібрав під себе ноги, зігнувши їх в колінах та вперше в них стиснуті в кулаках руки. А Євтушов у цей час здійснював один за одним дзвінки з телефонного апарату, який стояв на тренерському столі, не церемонячись з тими, хто був на іншому кінці телефонного проводу, не добираючи слів і зовсім не зважаючи на те, що його чують учні, які вже почали сходитись на тренування. Він крив своїх співрозмовників такою лайкою, що навіть від нього раніше такого ніхто не чув. Суть питання полягала в тому, що буквально годину тому тренерська рада вирішила, що, незважаючи на результат Кубку СРСР, на чемпіонат світу поїде Олександр Корольов з Росії. А Михайло Левицький знову залишиться за бортом омріяного турніру. Це означало, що всі аргументи, які були на користь Левицького, перемога на Кубку СРСР, який був прямим відбором на чемпіонат, перемога над Корольовим у попередніх сутичках останнього чемпіонату СРСР, стабільно високі результати на змаганнях всесоюзного рівня впродовж останніх років не були враховані, а взята до уваги була лише перемога Корольова на чемпіонаті СРСР, де формально він переміг Левицького у фіналі через його незмогу вийти на сутичку із-за отриманої під час змагань травми. «Міша, підійди до мене!» Левицький неохоче встав і повільно пішов на голос свого тренера. «Не опускай рук! Чуєш мене?» Буквально кричав він на свого учня. «А що вже тут поробиш, Федоровичу?» Приречено відповів Михайло, в очах якого була байдужість та розпач, але візуально він зберігав спокій та усіляко намагався приховати свій внутрішній стан. «Є в мене ще кілька ходів у запасі!» Тихо так, щоб крім Левицького його ніхто не почув, сказав Євтушов. «Які ходи, Федоровичу?» Тьмяний вогник надії раптово з'явився в очах Михайла. «Міша!» – перебив його Євтушов. «Твоє основне завдання зараз – це робити все в точності, як я тобі казатиму, і продовжувати тренуватись, щоб ти був готовий до чемпіонату світу». «Ви думаєте?» Левицькому дуже важливо було почути це від Євтушова. «На сьогоднішній день ти зробив усе, що від тебе залежало», – почав Євтушов. «Інколи настає момент, коли поборотись потрібно тренеру».
Євтушов усміхнувся, і чомусь ці його слова, цей упевнений погляд, мужнє досвідчене обличчя та блискуча у його роки фізична форма вселили в Левицького надію. Він відчував силу в своєму тренерові, відчував, що він його друг, що він на його боці і зробить усе можливе і неможливе задля того, щоб він заслужено поїхав на чемпіонат світу. «Принеси завтра всі свої грамоти зі змагань самбо за останні 5 років». «Добре, принесу», – здивувався Левицький. «А для чого вони вам?» «Льова, це вже не твої проблеми. Просто зроби, що я кажу», – спокійно пояснив Євтушов. «Я тобі все поверну в повній цілісності. Не хвилюйся». «Зрозумів», – відповів Левицький, який не хотів сперечатись з тренером, розуміючи, що потрібно просто довіритися йому. Ввечері, після тренування, Левицький разом зі своїми товаришами сидів у себе вдома, обговорюючи ситуацію з рішенням тренерської ради. Звичайно, остання розмова з Євтушовим дала йому якусь невеличку надію на позитивний розв'язок проблеми, але хвилювання та тривога нікуди не поділись, адже Левицький усвідомлював, що попри колосальні зв'язки та авторитет, повинні існувати речі, на які Євтушов вплинути не зможе. Багато хто поговорював, що Євтушов має сильних покровителів десь у керівництві країни, оскільки він реально залагоджував такі питання, які в ті часи, здавалося, зам'яти неможливо, і на тлі яких відмазати від тюремного терміну за хуліганство когось зі своїх учнів без жодного запису в особистій справі виглядало звичайним дріб'язком. Безперечно, велику роль відіграв тренерський авторитет Євтушова та вміння показувати багато років поспіль високий результат. Його цінували та слухали в «Динамо», а як відомо, саме «Динамо» завжди було частиною Міністерства внутрішніх справ, що особливо в радянські часи було важливим фактором. Також посади старшого тренера Центральної ради «Динамо» СРСР та старшого тренера збірної України з дзюдо, які поєднував Михайло Федорович в різні періоди часу, давали деяке розуміння про рівень зв'язків та спілкування, які відкривались, будучи там. Третім, не менш важливим фактором було те, що багато з колишніх учнів Євтушова, яким він свого часу дав путівку в життя, подорослішавши, обіймали серйозні керівні посади і з радістю зустрічали свого тренера в себе у кабінеті. «Льова, ти не переживай, я чув, що Євтушов і не такі справи провертав», – сказав Арас, відпивши трішки ароматного теплого чаю, який разом з кількома видами печива на всіх принесла Михайлова дружина Рома. «Чув він, та про це всі знають», – підтвердив Балабан. «Він, напевно, вже і до міністра додзвонився», – з усмішкою додав він. «А що він тобі сказав, Льово?» – втрутився у розмову Гораль. «Сказав усі грамоти за останні 5 років самбо завтра на тренування принести». Михайло почергово дивився на усіх своїх друзів, серед яких був також присутній Христенко і, звісно ж, Соколов. «А ти що?» – перепитав Гораль. «Ну, а що я?» – здивувався Левицький. «Я вже їх підготував навіть. Ось, лежать у папці складені. Завтра понесу». Левицький кивнув головою в бік серванту, на якому лежала паперова папка. «Правильно, Льова. Євтушова треба слухати. Він знає, що робить», – висловився Арас, який деякий час слухав розмову мовчки. «Я впевнений, що в нього вже є план щодо цієї ситуації». «Я дуже сподіваюсь на це», – не без оптимізму в голосі сказав Левицький. «Відпахати стільки років у залі, не покладаючи рук? Об'їхати стільки зборів? Перемогти у стількох чемпіонатах і всіх, кого тільки можна було? І зараз так?» Михайло зробив паузу. «Дуже прикро буде, якщо...»
Навіть не думай про це, все буде добре, підбадьорив Соколов. За тобою, Льово, правда. Ти чесно виборов право брати участь у чемпіонат світу, а тебе нечесно хочуть цього позбавити. Я знаю, але в житті буває і таке. Я думаю, ви всі знаєте. Жартома запитав Левицький усіх присутніх у кімнаті. Якщо тобі цікава наша думка, Льово, почав Соколов, і я думаю, що всі тут зі мною погодяться, ну і ми, в принципі, це обговорювали. Тобі потрібно продовжувати тренування, готуватись на чемпіонат світу, а решту нехай робить Євтушов. Ви всі так думаєте? Христенко, Балабан, Гораль, Туваков і Соколов синхронно кивнули головами. Я також так думаю. Годі себе картати, бо насправді нема за що. Я зробив усе, що міг, і всі про це знають. І як би там не було прикро чи радісно, нехай вже буде, як буде. Виговорившись в колі своїх друзів, а також прийнявши та відпустивши ситуацію на розсуд долі, Левицький відчув полегшення. Євтушов, не відкладаючи, почав діяти того ж дня, готуючи різноманітні папери, телефонуючи та заходячи особисто в різні державні установи. Він довго сидів та продумував усі можливі варіанти та комбінації розвитку подій, обрав найоптимальнішу, на його думку, стратегію і без жодних вагань почав втілювати її в життя. Михайло Федорович купив собі квиток на літак до Москви і вже домовився про зустріч в Комітеті з фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР. Його прізвище було широко відоме в стінах цієї установи, тому коли почули, з яким питанням до них звертається заслужений тренер СРСР, йому не відмовили і призначили зустріч у найкоротші терміни. Очікуючи на посадку в аеропорту, він перебирав протоколи чемпіонатів та кубків СРСР за останні 5 років, але винятково у ваговій категорії до 68 кг, в якій виступав Левицький. Уважно аналізуючи кожен з них, він щоразу робив записи у своєму блокноті. Столом йому слугувала паперова папка, яка лежала на колінах. Звісно ж, такі умови було важко назвати зручними, особливо враховуючи всю терміновість та важливість справи. Але справжній динамівський дух Євтушова, загартований роками численних переїздів, змагань, тренувань та зборів, давав йому змогу не звертати на ці дрібниці жодної уваги. Нахмуривши своє серйозне обличчя, він вчитувався в кожний рядок, кожне слово. Шансу на помилку чи прорахунок у нього не було. Євтушов знав на пам'ять результати всіх цих змагань, але потрібно було усе вивірити та з'ясувати до найменших деталей. У літаку він дозволив собі трішки відпочити, заплющивши очі та занурившись у короткий, але доволі продуктивний сон. Тренерський досвід підказав йому, що в цій ситуації відпочинок та свіжа голова є не менш важливими за саму інформацію, яку він терміново збирав і готував останні години. За цей невеличкий проміжок часу він встиг побачити сон, в якому ще зовсім юний Левицький приходить до нього в зал і дивує його своїми підтягуваннями на перекладині, показуючи сильний характер. У московському аеропорту Євтушов упіймав таксі і спершу поїхав у готель. Маючи неабиякий досвід офіційних зустрічей високого рівня, він чітко знав, що тут важливі будь-які деталі, і його зовнішній вигляд також матиме вплив на результати зустрічі. Прийнявши душ в невеличкому готельному номері з телевізором львівської марки «Електрон», стандартним готельним ліжком з тумбочкою та настільною лампою на ній, а також одним єдиним на весь номер стільцем, він почав збиратися на офіційну зустріч. Пізніше він вийняв з чемодана акуратно складені сірий костюм та білу сорочку, в якій він одягався, коли був суддею багатьох змагань з дзюдо та самбо. Часу було достатньо.
Йому не потрібно було квапитися. Євтушов, як завжди, розпланував усе до деталей. Усе мало бути ідеально, лише так він міг розраховувати на успіх. Перед терміновою поїздкою в Москву він зателефонував Левицькому з деякими розпорядженнями. На час його відсутності Левицький залишався в секції за старшого та повинен був проводити тренування двічі на день за встановленим розкладом. А далі він зробив те, чим запам'ятався усім своїм учням і в чому був весь він – тренер Євтушов. Зняв телефонну слухавку і почав набирати номер. «Алло!» Намагаючись нормалізувати своє пришвидшене дихання, сказав Левицький, який, перервавши тренування, підбіг до тренерського столу. «Це Євтушов!» Різким командним голосом тренера Левицький упізнав і без його допомоги. «Добрий день, Михайле Федоровичу!» Левицький говорив під звуки падінь від кидків з усіх куточків залу. «Тренування, я так чую, триває?» Почувши в трубку такі любі своєму слуху звуки від падіння спортсменів о борцівський килим, Євтушов заспокоївся, бо тренування відбувалося за розкладом. «Так, відробляємо кидки на швидкість зараз. Пізніше поборемося в партері і в стійці», – розповідав Левицький, який очікував дзвінка від тренера, що звик завжди тримати свою секцію під жорстким контролем. «Після килиму обов'язково зажени всіх у зал штанги на кругове тренування. Розставити всі снаряди, які завжди в нас стоять, і зробити 6 кіл. Ти мене зрозумів, Льова?» «Зрозумів. Зробимо все, як ви кажете». Іншої відповіді в подібній ситуації просто не існувало. «І ще одна, Льова». Євтушов кілька секунд помовчав. «Назви мені поіменно, хто зараз є в залі». Притиснувши підборіддям до плеча телефонну слухавку, Михайло Федорович вийняв блокнот з ручкою в готовності записувати прізвища. «Зараз!» Неохоче, але не маючи іншого вибору, Левицький почав називати усі прізвища один за одним. «Ясно», – записав усіх в блокнот Євтушов. «Я буду завтра на місці, а тим, хто сьогодні не прийшов, якщо побачиш, передай, що їм пі***ць. Я їх нахуй в частину відправлю служити». Євтушов кинув трубку. Левицький з одного боку хотів поцікавитись, як рухається його справа, але з іншого він розумів, що раз Федорович нічого не сказав, значить, ще не час. Кожен повинен робити своє. Саме так і тільки так працює команда. І зараз робота Михайла була провести до кінця сьогоднішнє тренування і водночас потренуватись самому. Поклавши слухавку та відкинувши зайві думки, він повернувся на килим до Тувакова, з яким стояв цього дня у парі. «Що сказав Євтушов?» Одразу поцікавився Арас, який зрозумів, хто міг телефонувати у залу цей час. «Казав, що тим, хто не прийшов сьогодні, пі***ць, коли він повернеться», – усміхнувся Левицький і тим розсмішив Араса. «А я знав, що він якось перевірить, чи є тренування, чи немає», – продовжив тему Арас. «Але я чомусь думав, що йому чергова скаже, чи ми були, чи ні». «Федорович знайде спосіб усе знати. Тут сумніватись не доводиться», – погодився з ним Левицький, роблячи черговий кидок. «А щодо твоєї справи?» – тихо запитав Арас. «Є новини?» «Він нічого не сказав, а я й не питав. Коли настане час, він усе сам розкаже». Якийсь час вони мовчки робили почергово різноманітні кидки в солідному темпі. «Для себе я вже вирішив, що нехай буде так, як має бути. Я готовий прийняти будь-які рішення». «Правильно, Льова. Від тебе тут уже нічого не залежить. Дарма тільки собі нерви зіпсуєш», – погодився Арас. Євтушов сидів у просторій приймальній комітету з фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР, очікуючи виклику. Його надто дратував той факт,
що потрібно чекати, не роблячи абсолютно нічого. Він краще залюбки б почав віджиматись від підлоги, але тут подумали б, що він зійшов з розуму. Хоча сам Євтушов не бачив нічого поганого в тому, що людина просто хоче розім'ятись. Секретарка, яка періодично голосно розмовляючи по телефону, починала дико реготати невідомо з якої причини, дратувала його ще більше. Але справа, з якою він сюди прилетів, була важливіша за будь-яке роздратування. «Михайло Федорович, можете заходити?» Через якийсь час після телефонного дзвінка сказала секретарка. Євтушов мовчки встав, поправив костюм, який спеціально підганяли під його нестандартну фігуру із широчезними плечима, об'ємними руками та грудною кліткою, вузькою талією та потужними, неначе дві колоди, м'язистими ногами. Глянув на своє відображення в одній з доблиску відполірованих шаф і побачив у ньому своє серйозне обличчя та поламані в боротьбі обидва вуха, які нагадували вареники, і рішуче з папкою в руках зайшов у міністерський кабінет. Він уже бував у подібних приміщеннях. Оздоблена важкими та громісткими меблями велетенська кімната з важкою сірою люстрою посередині. По обидва боки розміщувались шафи з книжками та стосами папок з купою документів. Був окремий стіл, за яким сидів начальник, на ньому стояли два телефони та лежали документи і канцелярські приладдя. Дещо осторонь стояв ще один, довгий стіл для проведення різноманітних нарад, на краю якого виднівся кришталевий графин з водою та кілька склянок. Килимів не було, лише світло-коричневий блискучий паркет, який у поєднанні з такого ж кольору меблями створював якусь незрозумілу осінню атмосферу в цьому місці. На стінах висіли кілька великих і, потрібно віддати належне, красиво намальованих картин, пейзажів, які, як потім помітив Євтушов, відображали різні пори року. Найбільшою картиною з тих, які висіли в цьому кабінеті, звісно ж, був портрет генерального секретаря Комуністичної партії, що було цілком логічно, враховуючи диктаторську політику тодішньої держави. За столом для нарад сиділо 4. Один з них – хазяїн цього кабінету. Інші його підлеглі – працівники міністерства. Усі вони були дуже схожі між собою. Скидалося на те, що це члени однієї сім'ї. В очі відразу кидалася подібність їхнього типажу, так би мовити, образу, який, напевно, виник з причини професійної деформації впродовж багатьох років чиновницької служби. Звичайно, те саме можна було сказати і про людей інших професій, зокрема і про спортсменів, які за роки важких тренувань, ламаючи вуха та пальці, розширюючись в плечах та нарощуючи масивні м'язи, ставали багато в чому подібними. Євтушов зовсім не вписувався в компанію лукавих чиновників з хитрим відблиском неспокійних поглядів. Він дивився прямо. В його очах прочитувалась жорсткість та впевненість. Чиновницькі фігури, які набули грушоподібної форми через тривалу відсутність будь-яких фізичних навантажень, також не були навіть наближено схожими до атлетичної будови заслуженого тренера. В Євтушова виникло страшне внутрішнє роздратування через те, що саме ось ці персони мають безпосередній вплив на те, чи поїде його учень, який заслужив це право, на чемпіонат світу чи ні. А думка про те, що хтось з присутніх цілеспрямовано топить Левицького, віднімаючи його законне право представляти країну, викликала в нього бажання підскочити до них і передушити одного за одним, як курчат. І він легко міг би впоратися з цим, фізичної сили в нього було достатньо, адже людина здатна на багато що, якщо готова прийняти наслідки своїх дій. А це був точно не той випадок, коли варто було вдаватись до крайнощів. Досвідчений тренер, вгамувавши внутрішню бурю,
та, не подавши жодних ознак свого справжнього ставлення до присутніх, мовчки присів на запропонований йому стілець. «Доброго дня, Михайло Федорович!» – розпочав головний, а інші ввічливо кивнули головою. «Добрий день!» – сухо відповів Євтушов. «Ми знаємо, з приводу якого питання ви так швидко до нас прибули». Чиновник усміхнувся, і його підлеглі швидко і синхронно зробили те саме. «Ви вже знаєте, що є затверджене рішення тренерської ради щодо складу національної збірної СРСР «Самбо» на участь в чемпіонаті світу 1981 року в Мадриді». Чиновник продовжував максимально серйозним тоном, намагаючись продемонструвати непохитність рішення тренерської ради. І тренерська рада постановила, що представляти нашу державу буде Олександр Корольов. Я все знаю, і скажу вам більше. Я дуже детально вивчив суть цього питання дорогою до вас та зібрав усі необхідні документи. Спокійно розпочав Євтушов. Михайло Федорович, ви ж знаєте, що рішення Ради затверджено і не обговорюється. Сьогоднішня зустріч просто виняток, враховуючи ваші високі спортивні досягнення, а також той факт, що серед ваших прихильників, як з'ясувалось, є доволі впливові особистості. Натякнувши на те, що йому дзвонили високопосадовці, але це аж ніяк не подіяло на нього, провадив далі начальник профільного управління Комітету з фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР, доки інші мовчали, лише киваючи головою в потрібних місцях. «Я все це прекрасно розумію і усвідомлюю, і тому проситиму вас сьогодні лише вчинити згідно з вашим же рішенням». Зробивши паузу, Євтушов розгорнув папку та почав виймати з неї привезені документи. Ось в мене є копія постанови Кабінету міністрів СРСР про те, що критерієм відбору до збірної СРСР на чемпіонат світу з боротьби самбо в Мадриді є результат Кубку СРСР, в якому, як вам добре відомо, переміг мій учень Михайло Левицький. «Покажіть мені документ», вдаючи, ніби вперше про нього чує, сказав чиновник, простягнувши за папірцем доглянуту та ніжну руку. «Будь ласка, дивіться!» В тон йому, але чітко усвідомлюючи, глядачем якої вистави він зараз став, відповів Євтушов. «І це не єдиний мій аргумент на користь Левицького», відразу ж продовжив він, не даючи часу на пошук виправдань та якихось відмовок. «Що там у вас ще?» Зберігаючи тон ділової розмови, але вже не в стані приховати своє роздратування, запитав начальник управління. «Зараз я все вам продемонструю». На цей раз Михайло Федорович акуратно, не кваплячись, розклав на столі низку різних паперів і спокійно продовжив. «Я склав порівняльну характеристику результатів за останні 5 років виступів на офіційних чемпіонатах та кубках СРСР Левицького та Корольова». Євтушов помітив, як змінюються обличчя чиновників, які очікували на зустріч з малограмотним та тупуватим спортсменом, якого вони з легкістю приземлять своїми розумними фразами, номерами якихось там постанов та незрозумілими документами. Натомість перед ними сидів досвідчений битий вовк, який міг дати їм фору в багатьох бюрократичних питаннях. Тут усі грамоти мого учня за цей період з мокрими печатками та підписами уповноважених осіб, а також пропечатані та підписані цими ж уповноваженими особами протоколи змагань, ознайомившись з якими чітко видно, що Левицький упродовж останніх 5 років стабільно демонструє вищі результати, на відміну від його прямого суперника за місце в збірній – Корольова. «Дозвольте я гляну». Чиновник взяв у руки кілька документів, які йому люб'язно передали його підлеглі, та уважно оглянув підписи заступника голови спорткомітету СРСР
та гербові печатки профільного міністерства на них. «Так, дійсно, вони тут є», – відчутно знітившись, підтвердив він. «Ось, візьміть, подивіться мої записи, там все деталізовано за роками і змаганнями», – не втихав Євтушов. «Передайте мені їх сюди», – знову наказав начальник своїм підлеглим. «З цих документів чітко видно, що Михайло Левицький обійшов Корольова на всіх фронтах». Після паузи, даючи змогу всім переварити інформацію, Євтушов продовжив. «Напрошується конкретний і чіткий висновок. На чемпіонат світу повинен їхати Михайло Левицький». У Динамівському залі, як завжди, було людно. До початку вечірнього тренування залишалось буквально 15 хвилин, і більшість спортсменів, знаючи, що сьогодні повертається Євтушов, стояли переодягнені на килимі, жваво обговорюючи останні новини. Левицький, якого буквально переповнювало хвилювання та тривога, сидів під стіною, підтиснувши ноги під себе. Його самбовка лежала поруч на маті, він не поспішав одягатись. Раптово він став на рівні ноги, підсвідомо очікуючи чогось, що неодмінно повинно було зараз відбутись. І в зал зайшов Євтушов. За його зовнішнім виглядом та костюмом, який був на ньому, можна було зрозуміти, що він прийшов на тренування одразу з аеропорту. Вони з Левицьким на мить зустрілись поглядами. Євтушов швидко відвів погляд, шукаючи щось у своїй сумці. Невже нічого не вийшло? Блискавкою мелькнула думка, коли Михайло побачив задумливий і стурбований вигляд тренера. Але підійти до нього зараз і спитати чомусь не наважувався. «Шикуйтесь!» Розклавши деякі речі на своєму столі, скомандував Євтушов. На килимі почався жвавий рух, і через декілька секунд весь балаган, який творився на ньому, утворив рівну шеренгу з вишикуваних у ній за зростом спортсменів. Левицький зі своїм середнім зростом опинився якраз навпроти тренерського столу. Розувшись та обійшовши свій стіл навколо, зайшовши на борцівський килим, Євтушов зупинився, пильно вдивляючись в обличчя своїх учнів. «Ну, що я хочу вам сказати?» Євтушов зробив артистичну паузу, підвищуючи градус атмосфери в залі. «Можете привітати вашого товариша Мішу Левицького, який представить в наступному році нашу спортивну секцію на чемпіонаті світу з самбо в Мадриді», – урочистим тоном сказав він, на цей раз дивлячись прямо на Михайла. Від раптового сплеску емоцій Михайлові хотілося кричати. Велетенський багатотонний камінь розпачу нарешті злетів з його душі. Він, забувши про всі строгі правила дисципліни, які панували в секції та поширювались навіть на титулованих спортсменів, буквально вибіг зі строю до тренерського столу, до Євтушова. «Дякую вам величезне, Федоровичу!» Михайло потиснув тренеру його могутню руку. «Я навіть не уявляю, як вам це вдалося!» «Довелося попотіти», – відповів тренер. «Тепер, Міша, твій вихід. Маєш вигравати. І вигравати гарно. Словом, піздити всіх в одну касу». «Я не підведу», – впевнено пообіцяв Левицький, очі якого палали і тремтіли від емоцій руки. «Ну все, ставай у стрій. Пора починати розминку. Затягнули ми щось сьогодні». Михайло тут же побіг назад і став на своє місце. «Направо! Бігом марш!» – скомандував тренер. Частина 16. Мадрид. Столиця Іспанії вразила Левицького одразу ж по прильоту. Йому було в новизну усе навколо. На відміну від Євтушова, який в своєму житті об'їздив без перебільшення весь світ, буваючи в Японії, Кореї, Австралії, США, у всіх країнах Європи та Азії, для якого Мадрид був справою буденною.
Делегація збірної СРСР їхала на цей мундіаль в статусі однозначного та беззаперечного фаворита. П'ятий в історії чемпіонат світу самбо зібрав кращих з кращих самбістів з 12 країн – Болгарія, Іспанія, США, Франція, Греція, Голландія, Італія, Ізраїль, Японія, Монголія, Венесуела та СРСР. Упродовж двох змагальних днів 28 лютого та 1 березня вони повинні були розіграти між собою 10 комплектів нагород в 10 вагових категоріях до 48, 52, 57, 62, 68, 74, 82, 90, 100 та понад 100 кілограм. В кожній з цих вагових категорій збірна Союзу мала спортсмена, який реально претендував на золоту нагороду. Усі учасники в кожній ваговій категорії були зібрані в одну групу, де сутички відбувались за круговою системою. Це означало, що Михайло Левицький повинен був боротись з усіма своїми суперниками без винятку, що було деяким мінусом. З іншого боку, така система давала право на помилку, бо навіть програвши одну сутичку, теоретично можна було посісти перше місце. Левицького дуже вразив рівень організації та підхід іспанців до проведення чемпіонату. Їхню команду, як і усіх інших, з аеропорту забрав шикарний за тими часами автобус та відвіз у красивий, охайний і атмосферний готель в історичній будівлі центральної частини міста. Палац спорту, який розташувався відносно недалеко від готелю, мав також свою дуже класну та надихаючу атмосферу. Він вражав своїми розмірами та простотою і практичністю водночас. Тут було все необхідне – красиві, грамотно розміщені трибуни на декілька тисяч глядачів, продумані до дрібниць роздягалки та душові в підтрибунних приміщеннях, окремі зони для преси та суддівського комітету, а також для тренерів та представників команд-учасниць. Біля кожного борцівського килиму були спеціально облаштовані місця для тренерів, щоб ті могли коригувати дії своїх підопічних під час боротьби, а інших сторонніх осіб під час змагань до килиму не підпускали. Але водночас не було нагромадження якихось зайвих предметів у приміщеннях холу чи коридорах, типу великої кількості незрозумілих меблів, різноманітних зовсім невідповідних тематиці приміщення картин на кожній стіні, складених один на одного предметів спортивного інвентарю в різних кутках, як це було часто у нас. Більшість команд приїхали на день, а то й два раніше, щоб трішки акліматизуватись та провести тренування в новому для себе місці, так би мовити, відчути килим та підігнати до норми вагу, кому це було потрібно. Збірна СРСР мала своє перше після прильоту тренування, яке, звичайно, було більше схожим до динамічної зарядки, маючи на меті розрухати та розім'яти спортсменів після прильоту. Левицький працював на 60% своїх можливостей, економлячи внутрішні сили та ресурси, акцентуючи на диханні та вправах на швидкість. Йому дуже подобалась атмосфера чемпіонату, в яку він занурився з головою одразу ж після того, як вся їхня численна делегація опинилася в аеропорту Мадрида. Хвилювання за майбутній результат змішувались з деякою ейфорією та захопленням тим, що відбувалось навколо. Він мріяв саме про це і зараз перебував тут, насолоджуючись кожною миттю. Наступного дня після прильоту та двох легких тренувань повинно було відбуватись зважування учасників першого змагального дня. Оскільки Левицький виступав другого дня, він зважувався пізніше, але яскраві емоції та нові враження сприяли йому не зациклюватись на очікуванні. І коли невдовзі настав перший змагальний день, паралельно відбувалось зважування учасників другого змагального дня.
Воно проходило дуже організовано та грамотно, без натовпу та довгих очікувань своєї черги. На нього запросили представників місцевої преси, що теж було незвичним. Звичайна формальність у нас тут була перетворена на важливий елемент спортивного шоу, основна частина якого повинна була розпочатись буквально завтра. Михайло побачив усіх своїх майбутніх суперників. Кожен з них був у чудовій фізичній формі, з упевненим поглядом, в якому щитувався виклик та деяка зухвалість, хоча зовні усі трималися ввічливо, не проявляючи ознак зверхності чи зневаги. За результатами зважування стало відомо, що у ваговій категорії до 68 кг, окрім самого Левицького, змагатимуться представники ще 5 країн – Іспанії, Монголії, Болгарії, Франції та Японії, що означало, враховуючи кругову систему змагань, що Левицькому завтра доведеться провести 5 сутичок. Михайло часто боровся і значно більшу кількість разів. Достеменно відомо про 9 сутичок за один змагальний день у рамках Кубку України. Тому така цифра його аж ніяк не лякала. Фізично та морально він був готовий до цього. Що стосувалось його опонентів, вони були для нього деякою загадкою, оскільки до цього він не зустрічався з представниками цих країн, окрім монголів, і жодного уявлення не мав про їхній стиль та манеру боротьби. Левицький мав чіткий план на свою боротьбу, але, звісно ж, був готовий і до імпровізації. Один лише факт, що він є представником традиційно найсильнішої збірної СРСР, відібраної з представників 15 величезних республік, робив його одним з головних претендентів на золото. З огляду на це, враховуючи різні етапи відбору, чемпіонат проводився мінімум серед представників 27 країн, хоча на його фінальній стадії у 1981 році були представлені 12. Більшість з них уже традиційно були одними з найсильніших в різних видах боротьби, а особливо в такому схожому та близькому до самбо – дзюдо. Зокрема, Японія, Франція, Голландія, Італія, Іспанія, Монголія та, звісно ж, СРСР були визнаними світовими лідерами дзюдо, вільної та класичної боротьби, маючи чудові борцівські школи та традиції, що робило представників цих країн украй загрозливими суперниками. «Піди нормально поїж, Льова!» – сказав Євтушов, підійшовши до Левицького одразу ж після того, як він зважився. «Зараз одягнусь і одразу піду», – відповів Левицький, стоячи в роздягальні в одних лише трусах, оскільки процедура зважування вимагала відсутності одягу, окрім нижньої білизни, для визначення точної ваги спортсмена. «Тільки зразу не наїдайся багато», – нагадав Євтушов, одразу зрозумівши, що досвідчений Левицький і так все добре розуміє і знає. «Я знаю, Федоровичу, я потрохи», – продовжуючи одягатись, відповів Левицький. «Поїж і йди відпочивати. Треба набрати сил перед завтрашнім днем». Подумавши, Євтушов додав. «І потрібно рано лягти спати, щоб ти завтра мав світлу голову». «Це з радістю. Я взагалі думав перекусити і одразу кілька годин поспати», – поділився планом Левицький. «Переліт, гонка ваги і підготовка реально забрали багато сил. Мені треба відпочити». «Відпочинь, Льова. Постарайся не думати про боротьбу. Просто відпочинь». Євтушов уперше за тривалий час виглядав схвильованим. Він доклав дуже багато зусиль, щоб його учень був сьогодні тут. І він знав, що Левицький готовий ставати чемпіоном світу. Він хвилювався лише про одне – щоб не трапилось форс-мажорів. Прийшовши в готельний номер після смачної та ситної вечері, Левицький одразу ж прийняв душ і розкинувся на не надто великому, але дуже зручному ліжку, вкритому білосніжним простирадлом.
Вімкнувши зовсім тихо телевізор німецької марки «Грюндік», щоби трішки фонило, бо ж іспанської і так не розумів, він майже одразу провалився в міцний глибокий сон. Жодних снів він не бачив. І це було на краще. Він добряче відпочив. Прокинувшись, він з подивом зрозумів, що настав ранок, а сон тривав майже 11 годин. Його фізичний стан покращився. Відчувався приплив енергії після якісного сну і нормального прийому їжі. Він відчував, що набрав мінімум 2 кілограми після вчорашнього зважування, і це також було добрим знаком. Кожен грам – це сила, яка сьогодні йому точно знадобиться. Кожен досвідчений спортсмен чітко знає, що у разі інтенсивної згонки ваги важливим є вміння зігнати рівно стільки зайвих кілограм, скільки потрібно. В ідеалі, навіть не перегнавши зайвих 100 грам. Треба віддати належне, що на цих і усіх інших змаганнях Левицький примудрявся показувати рівно ту вагу, яка була потрібна для того, щоб пройти процедуру зважування, що також є ознакою спортсмена високого класу. В палаці спорту з самого ранку було людно. Делегації країн-учасниць розсілись по відведених для них в залі місцях. Організатори чемпіонату світу продумали та розпланували усе до дрібниць так, що жодного хаосу в залі не спостерігалось, все відбувалося за чітким сценарієм. Така чіткість і налагодженість процесу дуже подобалась Михайлові, який і сам був зібраним і дисциплінованим. Єдине, що його бентежило, це величезна кількість журналістів і телевізійних камер, серед яких, окрім місцевих, були присутні також американські та японські. Вони стояли по усіх боках борцівського килиму, а також на виході з-під трибунного приміщення, звідки на сутички почергово з'являлись спортсмени. Подібні змагання він раніше бачив лише в телевізорі, а сьогодні по телебаченню покажуть його. Це відчуття було якимось незвичним для скромної натури Левицького. Першим суперником Михайла мав стати Дамдин Цендейн з Монголії, чого Левицькому дуже не хотілося, адже монгол був чинним чемпіоном світу зі самбо та срібним призером Олімпійських ігор 1980 року, що робило його живою легендою боротьби. Знаючи добре фізичну міць, витривалість та впертість монголів, а також те, що його суперник молодший на 5 років, Левицький розумів, що сутичка буде вкрай важкою і потрібно буде вдаватися до витончених тактичних ходів та обманів, розгойдуючи свого суперника як великий корабель, йти в лобову атаку з ним не було можливим. Саме тому Левицький хотів першу сутичку провести з будь-ким іншим, щоб відчути боротьбу та трішки розборотись перед цією вкрай складною сутичкою. Але з іншого боку, вони обоє були в рівних умовах. Ще з самого початку першого змагального дня, коли на килим вийшли представники найлегших вагових категорій, стало зрозуміло, що об'єктивного суддівства радянським спортсменам очікувати не варто. Усі більш-менш суперечливі моменти розв'язувались не на їхню користь, і байдуже боролись вони проти господарів чемпіонату чи проти представників інших країн. Завдання в суддів було чітке – не дати перемогти фаворитам змагань. Левицький, усвідомлюючи це, а також розуміючи всю незручність свого монгольського суперника, почав першу сутичку невпевнено. Його рухи не мали тієї легкості та швидкісної вибуховості, яка була притаманна стилю його боротьби. Початок сутички минув у якійсь незрозумілій штовханині за захват, під час якої Левицький здійснив спробу атакувати, і обоє суперників дивним чином завалились на килим. І яким же було здивування тренерського штабу збірної СРСР та самого Левицького, коли на табло навпроти прізвища монгола засвітилась цифра 1.
Судді присудили йому бал, і це означало, що Михайло поступався йому. Побачивши це і чітко усвідомивши, що його зливають, Левицький пішов в атаку. Одна з них завершилась чітким падінням Дамдина Цендейна на живіт, що мало оцінюватись в 1 бал. Але попри всі апеляції тренерів СРСР, суддівський комітет чемпіонату світу думав інакше. «Дотискай його, Льова!» – кричав Євтушов йому під час невеликої перерви приблизно всередині сутички. «Продовжуй в тому ж дусі! Атакуй! Тобі треба вирвати свою перемогу!» Сутичка відновилась. Левицький знову заволодів ініціативою, але не дарма з давніх часів монголи, які зуміли захопити більшу частину світу, здобули собі славу могутніх воїнів. Дамдин Цендейн мужньо захищався від усіх атак Левицького, стіпивши зуби та очікуючи завершення часу. Він розумів, що судді зроблять усе задля його перемоги, і його основним завданням було просто встояти на ногах і не пропустити больовий прийом. Левицькому вдруге вдалося провести атаку з падіння монгола на живіт, і знову судді не побачили результативних дій. Рахунок на табло так і залишився 1-0 на користь монгола після фінального свистка. Це означало, що Михайло Левицький поступився у першій же сутичці чемпіонату світу. Зійшовши з килиму, Левицький зняв з себе самбовку і кинув її на трибуну. Він був незадоволений передусім самим собою. Він повинен був перемагати чисто, і тоді його б ніяк не змогли засудити. В нього залишались усі шанси на те, щоб здобути бронзу або срібло, оскільки швидше за все золото тепер дістанеться монголу. Але він не хотів більше виходити на килим. Він їхав сюди заради золотої медалі. Буквально через хвилину до нього підбіг роздратований і злий Євтушов. «Гандони штопані!» Розпочав він свою словесну тираду з просто неймовірною кількістю лайливих зворотів. «Ти переміг його, Міша! Вони просто вкрали твою перемогу!» «Ну, тепер від цього не легше, Федорович», – відповів Левицький, якого розпирало від злості. Вперше в житті спокійний і врівноважений Михайло був готовий кинутись з кулаками в бій і ламати усіх своїх суперників направо і наліво. «Я пролетів», – розчаровано сказав він. «Не поспішайте!» – різко обірвав його Євтушов, і тільки зараз Левицький помітив, що він розмахує протоколом змагань, який тримає в своїй руці. «Якщо я правильно розумію, задум місцевих суддів, то вони будуть протягувати на перше місце іспанця», – дещо загадково продовжив він. «Ну і що з цього?» – запитав Левицький. «Ти поступився монголу мінімально», – розпочав Євтушов. «Другу сутичку монгол бореться проти іспанця. Правильно?» – уточнив Євтушов, дивлячись на Левицького. «Так, їм уже сказали приготуватись через кілька сутичок», – відповів Левицький, який не знав, до чого хилить Євтушов, але чисто інтуїтивно відчув деякий проблиск надії. «Якщо зараз іспанець виграє в монгола хоча б 2-0, а ти потім переможеш іспанця з більшою різницею, то ти станеш чемпіоном, розумієш?» – запитав Євтушов. «Не все ще втрачено. Одягай самбовку і чекай на їхню сутичку», – додав він. «А якщо іспанець програє?» – уточнив Левицький. «Не програє. Повір моєму досвіду. Його за вуха витягнуть, ось побачиш». Євтушов дивився на Левицького повними ентузіазму та оптимізму очима. «Федоровичу, сподіваюсь, що ви, як завжди, маєте рацію. Але тобі, Міша, в будь-якому разі потрібно буде розривати всіх нахуй в кожній сутичці. Розумієш мене?» Не дочекавшись відповіді, Євтушов продовжив. «Я ж бачу, що ти завжди не до кінця розкриваєшся. Тобі бракує злості. Розізлись.
Що ви маєте на увазі, Федорович? Здивувався Левицький. Ти надто стримуєш себе під час боротьби. Тримаєш гнів і агресію в собі. Випусти всю силу, яка в тебе є всередині, назовні. Зроби це зараз, і ти зметеш всіх, як ураган. Євтушов говорив, стиснувши праву руку в кулак та жестикулюючи нею. Ну, я і так стараюсь. Від промови Євтушова Михайла накрило сум'яття. Міша, не треба старатись, треба вийти і поламати іспанця та всіх інших так, щоб не було запитань ні в кого. Євтушов підвищив тон, але не кричав. Невже ти не розумієш, що весь цей театр абсурду, який влаштували судді, спрямований проти тебе? В них завдання не дати нашій збірні перемогти в медальному заліку. Розумію, впевнено і зі злістю в голосі відповів Левицький. Хороший хлопець – це не професія, це хуйня, раптово додав Євтушов. Ти маєш конкретне завдання і бачиш перешкоди на шляху до його виконання. Бачу, малослівно підтвердив Левицький. І ти можеш і знаєш, як їх подолати. Дій впевнено, агресивно, без жодного жалю чи сумнівів. Виходь розривати суперників на килим, а не просто поборотись чи погладити їх. Євтушов поклав Левицькому на плече руку. Ти готовий? Ти сьогодні чемпіон. Як і прогнозував Євтушов, не без допомоги місцевих суддів, дуже сильний фізично легендарний монгол поступився рухливішому та візуально цікавішому іспанцеві Хосе Кампо з рахунком 4-1. Це був ідеальний розвиток подій для Левицького, якому потрібно було перемогти іспанця з різницею в 4 і більше бали. Що за такого суддівства теж було завданням не з легких, але в нього з'явився другий шанс, який Михайло не мав права змарнувати. На свою другу сутичку Левицький вийшов проти японця на ім'я Котера К. Він знав, що традиційно дуже сильні в дзюдо японці радше будуть дуже сильними в боротьбі в стійці, як і в партері, між іншим. Але був один маленький нюанс. Дзюдоїсти були не надто сильними у всьому, що стосувалось больових прийомів на ноги, оскільки в дзюдо вони заборонені правилами. Зате можна душити, а цього вже не дозволяють правила самбо. Заведений та розлючений Левицький вийшов на килим з просто палаючим поглядом. Ніколи раніше він не дозволяв емоціям вийти назовні та поглинути себе. Зараз же він був готовий гризти своїх суперників зубами, зберігаючи достатній рівень самоконтролю. Євтушов, який стояв біля краю килиму, бачив обличчя та погляд свого учня. Зараз він був спокійний. Він нарешті побачив те, чого хотів і про що говорив з Михайлом кілька хвилин тому. Хорошого, талановитого хлопця Міші Левицького тут не було. Був справжній боєць, жорсткий, рішучий, зрілий спортсмен, який виходив на боротьбу з однією лише метою. Сутичка розпочалась, і Михайло, здивувавши публіку, одразу ж провів кидок, млин з колін на 4 бали. І, не відпускаючи свого суперника ні на міліметр в партері, просто з'їв його там, зробивши через якихось 20 секунд після кидка больовий на ногу. Японець здався, а в величезному палаці спорту запанувала тиша, яку через кілька секунд після усвідомлення того, що відбулося, розірвали гучні овації. Левицький підвівся на ноги. Суддя взяв його за рукав куртки, здійнявши руку вгору, показуючи цим жестом, що перемогу здобув Михайло. Публіка цього разу добре прийняла його, відвантаживши величезну кількість оплесків. Однак Михайло зауважив одну річ, що ця сама публіка щоразу намагається чинити сильний психологічний пресинг на усіх суперників свого земляка Хосе Кампо, освистуючи та викрикуючи різні образи його опонентам. «Я виграв, Федоровичу! Пішло!»
вигукнув Левицький, наблизившись до Євтушова після сутички. Саме про це я тобі говорив, Льова. Нарешті ти мене зрозумів, емоційно говорив Євтушов. Ніяких ігор, жорстка та прагматична боротьба, ніякої пощади. Знищуй їх всіх, закатуй під килим, роби з ними що хочеш, але перемагай усіх, чисто. Важко видихнувши, Євтушов додав. Інакше судді переможуть тебе, Міша. Це я вже зрозумів, запевнив Левицький. Он як вони свого хоце тягнуть. І кивнув головою в бік іспанця. Я тобі ще дещо хочу сказати, Міша, продовжив Євтушов. Що? Піднявши брови, запитав Левицький, якому на сьогодні вистачало сюрпризів з головою. Сьогодні організатори планують обрати кращого з кращих незалежно від вагової категорії, патетично почав Євтушов. Що це означає? Перепитав Михайло, який одразу ж подумав про абсолютну вагову категорію. Сьогодні суддівська колегія вручатиме приз за найкращу техніку чемпіонату світу. Витримавши паузу, Євтушов додав. Ну, цей спортсмен однозначно повинен стати чемпіоном і продемонструвати дуже яскраву боротьбу, щоб отримати цей престижний титул. Дуже цікаво, Левицький задумався. Але кажу тобі, Міша, відразу, щоб ти не думав про це. Такі призи судді зазвичай віддають своїм. Твоє головне завдання на сьогодні – золота медаль, все інше – другорядне. Зрозумів? Євтушов пожалів, що сказав амбітному Левицькому про цей приз, бо боявся, що бажання здобути його не вплинуло на боротьбу Михайла, але вже було пізно. Хоча, з іншого боку, Євтушов знав, що Левицький занадто досвідчений, щоб припускатись таких банальних помилок. Та я розумію це, Федоровичу, немаленький, тим паче після своєї першої сутички. Третю сутичку Михайло мав провести проти болгарина Дочева В., який, як і Михайло, мав у своєму активі одну поразку та одну перемогу після перших двох сутичок. Буквально за хвилину до цього іспанець здобув свою третю поспіль перемогу, чим гарантував собі медаль та любов і палку підтримку глядачів, які зустрічали кожен його вихід на килим оплесками та грою на барабанах, які хтось приніс із собою на трибуни. Розім'явшись та налаштувавшись психологічно, Левицький упевнено вийшов на килим втретє. Не було жодних ватних ніг чи рук, як це траплялось з ним на початку кар'єри. Була лише спортивна злість та агресія, яка, на превеликий жаль для усіх його суперників, прокинулась у Левицькому та була потужною рушійною силою під час боротьби. Пролунав свисток арбітра. Суперники потягнулись за захватом, і в ту мить, коли болгарин тягнув обидві руки до Левицького, щоб вхопити його за самбовку, Михайло різко перехопив захват та, використовуючи інерцію суперника, швидким рухом підвернувся на підхват, і Дочев злетів високо над килимом, приземлившись на повну спину. Арбітр показав 4 бали на користь Левицького, який вже проводив утримання, після якого, отримавши в свій актив ще 4 бали, швидко перейшов на больовий прийом на руку. Болгарин здався, коли відчув сильний біль у своєму лікті. Михайло здобув свою другу перемогу, що впритул наблизило його до медалі. Але за золото потрібно було ще поборотись. Попереду залишались 2 сутички. Одна проти француза та остання з іспанцем, яка мала б стати сутичкою за золото чемпіонату світу. Змагання відбувалися доволі динамічно, і часу на відпочинок у спортсменів було обмаль. Хоча Левицький, який витратив на останні 2 сутички менше 2 хвилин, не потребував відпочинку, він хотів боротись і перемагати. Оголосили, що через 2 сутички йому знову виходити на килим. Він був готовий. Його суперник Сєнієжан М.,
який у попередній сутичці з японцем у запеклій боротьбі здобув перемогу, зберігав шанси на бронзову медаль. А це означало, що він буде робити все, щоб перемогти Левицького. Іншого шляху в нього просто не існувало. Михайло виходив на килим на свою четверту, передостанню сутичку сконцентрованим і налаштованим рішуче. Всі його думки були сфокусовані на боротьбі, його дихання було спокійним і рівномірним. Усі відчуття та інстинкти загострились. Його організм був переведений в бойовий режим. Роки самовідданих, дуже важких тренувань перетворили його на справжню бойову машину. В якусь мить Левицький згадав про своє коліно, яке зовсім трішки поболювало, нагадуючи про себе. Але чомусь він твердо відчував, що сьогодні травмована нога його не підведе. Спортсмени вийшли на середину килиму. Пролунав свисток. Француз з перших секунд почав діяти приземисто і обережно. Показавши рух вперед, Михайло різко змінив напрямок атаки із жорстким зачепом, заробивши на перших секундах 4 бали. Дивлячись попередні сутички Левицького, французький самбіст чітко розумів, що партер – це смерть. І він, неначе пробка від шампанського, одразу ж вилетів на прямі ноги, рятуючись від Михайла в стійці. Левицького такий сценарій розвитку подій аж ніяк не здивував. За роки виступів він звик, що більшість суперників уникає боротьби в партері з ним. Почуваючи себе не менш комфортно в стійці, він почав атаку, пролізши на підхват під одну ногу. Як виявилось, француз мав хорошу розтяжку. І стрибаючи на одній нозі, він зняв свою ногу з ноги Левицького, який одразу ж зробив йому передню підніжку, залишившись у стійці. Чистий кидок, і знову перемога на першій хвилині сутички. Зірвавши овації глядачів, Левицький стояв на килимі, очікуючи, коли арбітр підніме його руку в знак перемоги. Заспокоївшись, він помітив, що його знімає одразу кілька телевізійних камер, які фіксували кожну його сутичку. Це була третя поспіль чиста перемога Левицького. Іспанець також не відставав, здобувши свою четверту перемогу, як і монгол, який з 4 своїх сутичок програв лише одну. Трійка призерів була визначена. Залишилось з'ясувати, хто саме з цієї трійки стане чемпіоном, хто посяде друге та третє місце. Монгол швидше за все здобуде свою четверту перемогу в завершальній сутичці і очікуватиме результату сутички Левицького проти Кампо, який і вплине на розподіл медалей. Михайло зайшов у роздягалку, яка розміщувалась під трибунами, побути в тиші й подумати. Якщо він переможе чисто, він автоматично здобуває золоту медаль. Іспанець – бронзу, а монгол в разі перемоги над своїм останнім суперником – срібло. Він перебував у буквальному сенсі за один крок від омріяної мети, і зараз було дуже важливо не перегоріти емоційно, не дати психологічну слабину, а дійти цей шлях до кінця, здобути омріяний результат, а тоді вже можна буде й розслабитись, і навіть закінчити свою спортивну кар'єру, якщо з'явиться таке бажання. «Я знав, що знайду тебе тут», – сказав Євтушов, відчинивши двері в порожню роздягалку, де, окрім Левицького, нікого не було. «Мене почав грузити весь цей шум у залі. Я вирішив побути в тиші», – пояснив свою присутність тут Михайло. «Правильно. В тебе ще є час перед сутичкою. Відпочинь. Впорядкуй свої думки. Зараз найважливішим є те, з яким настроєм ти підеш на килим». Євтушов говорив дуже спокійно, не кваплячись, чітко вимовляючи кожне слово, щоб Левицький добре його розчув. «Коліно як?» – поцікавився він раптово. «Все добре. Трішки ниє, але воно мені не заважає зовсім», – відповів Левицький чисто рефлекторно, за звичкою, потираючи ногу. «Все складається добре, Міша.
підсумував сказане Євтушов. Так, важко видихнувши і з деяким хвилюванням у голосі, сказав Левицький. Тебе щось хвилює? Запитав тренер, побачивши хвилювання Михайла, що в такий момент було цілком нормальним явищем. Все ніби нормально, аж занадто, почав Левицький. Завжди були якісь нюанси, і тут все почалось, м'яко кажучи, не дуже. Михайло стишив голос, ніби боявся наврочити. А зараз все пішло так, як я тільки міг мріяти. Ти переживаєш через це і чекаєш, що щось може статись? Уточнив Євтушов. Не те, що переживаю, але відчуття якесь дивне. Левицький глибоко вдихнув повітря. Льова, тобі зараз потрібно викинути всю цю хуйню з голови, добре розім'ятись, так, щоб пропотіти, і виходити на килим робити свою улюблену справу. Голос Євтушова був жорстким та категоричним. Ти все життя йшов до цього. Ти страждав в залі, викладаючись наповну, терпів біль від численних травм, але завжди знаходив у собі сили продовжувати і йти далі. Ти заслужив сьогодні на перемогу. Залишилось піти і взяти своє без страху, без вагань, без жодних сумнівів. Федоровичу, якби не ви, мене б тут сьогодні не було, раптово сказав Левицький. Скажу чесно, Льова, мені це далось дуже непросто, і мені приємно чути, що ти це розумієш. Євтушов підвівся із синього пластикового стільця, на якому сидів, розмовляючи з Левицьким, поправив свій сірий костюм. Почуй мене зараз. Іспанця треба ламати, бо інакше ти програєш. Він має здатись, щоб ні в кого, в жодної душі не лишилось сумнівів, хто тут справжній чемпіон. Давай ще кілька хвилин посидь, зберись з думками і виходь розминатися. Ти на своєму місці, все так, як повинно бути. Левицький мовчки кивнув головою і, залишившись наодинці ще на кілька хвилин, також вийшов з роздягалки. Розминаючись, Михайло чув і бачив, який шалений тиск здійснюють трибуни на всіх суперників своїх земляків. Він розумів, що на нього вони тиснутимуть з подвійною силою, бо на кону золота медаль. І глядачі з нетерпінням очікують п'яту сутичку Хосе Кампо, яка, за їхньою думкою, також має стати для нього переможною, як і 4 попередні. Але це не входило в плани Левицького, який, маючи справжній сильний динамівський дух, був налаштований рішуче. Вирішальні сутички в кожній ваговій категорії відбувались на одному центральному килимі. Організатори змагань підвели все так, щоб в кінці змагань лишились ті пари учасників, які розігруватимуть між собою медалі. У ваговій категорії Левицького залишалось провести 2 останні сутички. Першими на килим виходили монгол Дамдин та болгарин Дочев. А одразу після їхньої сутички мала настати фінальна розв'язка в цій ваговій категорії за участі Левицького та Кампо, які визначатимуть остаточний розподіл призових місць. Розім'ятий та готовий до сутички Левицький стояв у підтрибунному широкому, але недостатньо освітленому коридорі, готовий виходити на килим. Всі учасники виходили в супроводі свого тренера, що давало дійству видовищності, а спортсменам – упевненості. Він бачив свого майбутнього суперника, який стояв на іншому боці того ж коридору, жваво обговорюючи щось із своїм тренером, періодично кидаючи на Михайла зухвалий погляд. Євтушова не було, і це, як не дивно, якимось чином хвилювало Михайла, який, дивлячись на діалог 2 іспанців, раптомо захотів також побачити свого тренера. Монгол з болгарином вже розпочали свою сутичку, і, судячи з криків, хтось з них провів результативну атаку. «Готовий?» – запитав Євтушов, який раптово з'явився з бокових дверей, що вели до роздягалки. «Готовий, Федоровичу. Я дуже довго готувався до цієї миті.
твердо і впевнено відповів Михайло. Ти маєш його розмазати. Абсолютно не переймаючись тим, що його можуть почути і зрозуміти іспанці, говорив своє Михайло Федорович. І не тягни! Виходь і одразу ж розривай його, зрозумів? Так, відповів Левицький, який максимально сконцентровано сприймав кожне слово тренера. Чим довше ти будеш тягнути, тим більше даси змоги суддям тебе з'їсти. Євтушов стукнув своїм кулаком об долоню іншої руки. Він хвилювався. Я розумію, у них не буде такої можливості. Крізь зуби процідив Левицький, ще не заспокоївшись після тієї образи, яку завдали йому судді в першій сутичці. Коли вийдеш на килим, ти опинишся сам посеред урагану. Задумавшись, Євтушов продовжив. Трибуни намагатимуться тебе затиснути. Судді хотітимуть за першої ж нагоди присудити перемогу твоєму супернику. Єдине, що ти матимеш проти цього шаленого тиску – свій дух, техніку та силу. Я довго готував тебе, вклав у тебе все, що зміг. Я знаю, на що ти готовий. Твій час настав. Зроби це. Пролунало оголошення, що монгол здобув перемогу за очками. Це означало, що маючи в активі 4 перемоги та лише 1 поразку, він гарантував собі медаль. Диктор говорив одне оголошення по черзі 3 мовами – іспанською, англійською та російською, щоб усі учасники могли розуміти, що відбувається, та не пропустити свою сутичку. На килим викликали наступних учасників для боротьби. Левицький, який за деякий час звик до слабкого освітлення коридору, одразу примружив очі від яскравого світла, вийшовши з-під трибуни через спеціально обладнаний коридор, вздовж якого було багато журналістів та фотографів. Він ішов не надто поспішаючи, але й не повільно, впевнено ступаючи. Об'єктиви телевізійних камер, які впіймали його відразу при вході в зал, неначе зміїні голови крутились, стоячи на місці та супроводжуючи його поглядом своєї скляної лінзи, схожої на велике око. Спиною він відчував, що позаду нього разом з ним йде його тренер, прикриваючи його тил та додаючи впевненості в собі. Трибуни одразу почали освистувати Левицького, адже він мав боротись з їхнім співвітчизником. Михайло не звертав на це уваги, і що більше, він майже не чув трибун. Усі звуки зараз були приглушеними. Максимальна концентрація уваги та фокусування свідомості на борцівському килимі були зараз на першому плані. Він добре відчував власне дихання, і здавалося, що і пульс також. Час знову ніби застиг, і всі рухи навколо відбувались неначе у сповільненій зйомці. Раптово трибуни вибухнули оваціями. По-футбольному весело зазвучали барабани. В залі з'явився господар турніру – Хосе Кампо. Він жваво і швидше за Михайла пройшов коридор, обліплений журналістами ЗМІ з обох боків, та вийшов на килим у кут навпроти Левицького. Ведучий ще раз оголосив, що зараз відбудеться вирішальна сутичка чемпіонату світу з боротьби самбо в ваговій категорії до 68 кг, та нагадав глядачам імена обох її учасників. Михайла трибуни знову освистали, а Кампо вони вітали стоячи, аплодуючи йому. «Заткни їм всім рот, Міша!» – сказав Євтушов, підійшовши до краю килиму. «Покажи їм нашу динамівську школу!» Останні слова тренера ще звучали в голові Михайла Левицького, коли арбітр запросив обох учасників на середину килиму потиснути один одному руку. Трибуни заревіли, неначе велетенська динамо-машина, поступово набираючи обертів та виходячи на свою максимальну потужність. Суддя дав свисток. Левицький відчув приємний холод в своєму тілі, якого не відчував раніше, який, розтікаючись по усіх його кінцівках, наповнював кожну частину адреналіном
та бажанням іти в атаку, надаючи впевненості та сили. Левицькому сподобалось це дивне відчуття, бо чомусь саме цієї миті він зрозумів, що його суперник приречений. Сутичка почалась, борці взяли захват, і Кампо, відчувши силу рук Левицького, одразу ж просів, очікуючи на атаку, але це йому не допомогло. Блискавичний рух назад на зачеп і не менш блискавична зміна напрямку атаки вперед спричинила те, що іспанець, не до кінця усвідомивши, що зараз відбулося, полетів на підхват і, описавши в повітрі гарну траєкторію, впав на спину, що мало б оцінюватись у беззаперечних 4 бали. Судді, вдаючи якусь незрозумілу метушню, не поспішали зараховувати Михайлові ці бали в надії, що іспанець втече від нього в партері, а кидок вони все ж таки не зарахують. «Міша! Балів не дали! Ламай!» – кричав розлючений Євтушов, який готовий був вибігти на килим і зі злості зламати судді ногу чи руку, взявши його на больовий прийом. Левицький діяв блискавично, захопивши іспанця в своїй рідній стихії – партері. Він взяв його на больовий прийом на ногу. Мить і Хосе Кампо, перекривившись від болю, стукав долонею по килиму, символізуючи здачу. Суддя ігнорував і цей жест, який означав чисту перемогу Левицького. І в цю коротку мить Михайло розгубився, але, зустрівшись поглядом з Євтушовим, прочитав у його очах підказку. Йому одразу ж згадались слова, що бути хорошим хлопцем – це не професія, і що в нього хочуть забрати його перемогу. І він, прогнувшись ще сильніше в спині, викрутив ногу суперника так, що той почав кричати від болю, змушуючи суддю шалено свистіти в свисток, зупиняючи сутичку, та, панічно розмахуючи обома руками, зафіксувати перемогу Левицького. Михайло здійнявся на ноги. Він був розлючений відверто нахабною спробою вкрасти його заслужену перемогу. Фінальна сутичка, яка тривала не більше 25 секунд, принесла йому 4-ту поспіль чисту перемогу та титул чемпіона світу. Озирнувшись, він побачив щасливого Євтушова, який стояв з піднятими руками зі стиснутими кулаками в оточенні інших тренерів з числа делегатів збірної. Усі були щасливі. Трибуни Мадридського палацу спорту замовкли. В приміщенні запанувала така тиша, якої тут не було від першого дня змагань. Настала дещо незручна пауза. Іспанець, прикульгуючи, але даючи зрозуміти, що він не отримав серйозного пошкодження, встав на ноги і підійшов до Левицького, потиснув йому руку і привітав красномовним жестом. Арбітр узяв Левицького за рукав куртки і здійняв його руку вгору, визнавши тим його перемогу. Раптово в залі почулись поодинокі оплески, які підхоплювали щосекунди і інші глядачі. І вже за якусь мить увесь Мадридський палац спорту аплодував Левицькому стоячи, хоча публіка і вболівала проти нього на цих змаганнях, але все ж оцінила видатний борцівський талант Михайла, який продемонстрував видовищну та потужну боротьбу на цьому чемпіонаті, зумівши завоювати глядацькі серця. «Ми зробили це, Федоровичу!» Зійшовши з килиму та одразу наблизившись до тренера, сказав щасливий Левицький. «Ти написав нову спортивну історію, Міша. Вписав туди своє ім'я». З обличчя Євтушова нарешті зникло напруження, в якому він постійно перебував останні 2 дні. «Це те, заради чого спортсмен повністю віддає себе спорту, терпить втому та біль. Ти з гідністю пройшов цей шлях і заслужив повагу». Такі висловлювання були непритаманні Євтушову в звичній ситуації, але ж ця ситуація була незвичною. «Дякую, тренере, без вас я би цього не зробив», стримуючи бурхливі емоції, мовив Левицький, якого підходили вітати усі делегати збірної та товариші по команді.
Призові місця в його ваговій категорії розподілились того дня так. Чемпіоном світу став Михайло Левицький. Срібним призером Дамдин Цендейн з Монголії. Бронзу виборов іспанець Хосе Кампо. За крок від медалі на 4-му місці фінішував болгарський самбіст Дочев. Сєніє Жан-Ем з Франції посів 5-ту сходинку, а останнє 6-те місце посів Котера К з Японії. Михайло присів на трибуні, скинувши з себе самбовку на порожнє місце поруч. Він був виснаженим цілковито і повністю. Йому різко захотілось чогось поїсти і прилягти на ліжко, але для початку прийняти теплий душ. Він відчув, наскільки важливим був його психологічний тягар лише зараз, коли він зник. Левицький двигав його на собі впродовж багатьох років, відтоді, коли чітко усвідомив для себе свою вершину, яку він сьогодні покорив. Він зрозумів, що кожну амбітну ціль, як і всі інші життєві прагнення, можна розглядати з двох боків. З одного, ця мета надихає та надає сил у критичних ситуаціях, допомагаючи творити неймовірні речі. З іншого, вона стає відчутним тягарем, оскільки постійні думки про неї та сумніви і випробування на шляху до її здійснення надто виснажують як фізично, так і морально того, хто чітко, незважаючи ні на що, до неї прямує. Важливим було те, що саме зараз у Левицького зникли останні сумніви. Він визначив для себе одну річ, яка часто не давала йому спокою. Михайло усвідомив, що його життєве самозречення, довгий шлях, який уже за плечима, були варті того, що він переживав зараз, його надзусилля були немарними. Тому він сидів умиротворений, сповнений внутрішньої гармонії та спокою, очікуючи офіційного вручення золотої медалі чемпіона світу. До нагородження залишались лічені хвилини. Завершилась остання фінальна сутичка другого змагального дня, і врешті оголосили, що чемпіонам та призерам потрібно готуватись до церемонії нагородження. На п'єдестал одного за одним почали запрошувати чемпіона та призерів кожної вагової категорії з тих, хто боровся в другий змагальний день, від легших до щоразу важчих. Дійшла черга і до Левицького, який, зійшовши на найвищу сходинку, одразу був засліплений величезною кількістю спалахів фотокамер кореспондентів, які стояли неподалік від місця, де безпосередньо відбувалось нагородження, утворивши фігуру в формі півкола. Михайло тоді ще не усвідомлював усього масштабу та значимості своєї перемоги, на відміну від Євтушова, учні якого вже ставали чемпіонами світу і який просто сяяв від щастя та гордості за Левицького. Адже багато років тому його тренерське чуття підказало йому звернути увагу саме на цього непримітного худорлявого хлопчину, який сьогодні став чемпіоном світу. Найбільше Євтушову сподобалась сьогоднішня манера боротьби Левицького. Жорстка, агресивна і безжальна, з постійним пресингом і швидкими чистими перемогами. Саме таку боротьбу, а не жодну іншу, визнавав Михайло Федорович. Він дуже часто під час змагань викрикував своїм учням «Бери, кидай!» або «Бери, бедри!». Останнє означало, що потрібно було робити кидок через стегно. Цікавим є той факт, що з перших в історії 5 чемпіонатів світу самбо учні Євтушова ставали переможцями на 3. Такий результат, звісно ж, промовистий сам собою. Отримавши свою золоту нагороду, Левицький разом з Цейдином та Кампо продовжували деякий час стояти на п'єдесталі, оскільки всі офіційні особи хотіли сфотографуватися з ними, а представники різних видань один поперед одного просили спортсменів зазирнути в фотооб'єктив їхньої камери. Збірна СРСР, 10 представників якої здобули 7 золотих та 3 срібні нагороди, здобула безапеляційне перше загальнокомандне місце,
не залишивши нікому жодного шансу на звитягу в командному заліку. Також 2 золоті нагороди дістались команді Монголії і 1 збірній Іспанії, що сукупно ще з 1 сріблом та 1 бронзою робило виступ господарів чемпіонату доволі успішним. Нагородивши усіх переможців та призерів змагань, організатори повідомили, що нагородження на цьому не завершується. Суддівською колегією змагань, враховуючи результати проведення чемпіонату світу, було обрано спортсмена, якому сьогодні буде вручений приз за найкращу техніку 5-го чемпіонату світу самбо в Мадриді, незалежно від вагової категорії. Левицький абсолютно байдуже поставився до цього оголошення, оскільки всі очікували, що цей приз дістанеться іспанцю, який здобув золото на домашньому чемпіонаті у ваговій категорії до 82 кг – Хосе Антоніо Секкіні. І загалом ніхто б не був проти цього, оскільки подібного роду трофеї не впливають на загальний залік змагань. Але боротьба, яку того дня продемонстрував Михайло Левицький, настільки вразила суддів та глядачів розмаїттям технічного та тактичного арсеналу в стійці та партері, що організатори чемпіонату прийняли дещо інше рішення. «Приз за найкращу техніку чемпіонату світу», – урочисто розпочав ведучий, повторюючи це оголошення різними мовами, що створювало невеличку затримку і тримало інтригу. «Отримує спортсмен збірної СРСР». Почувши, що нагороду отримує не іспанець, Михайла щось йойкнуло всередині. «Михайло Левицький!» Протягнувши кожне слово з деяким акцентом, але чітко і виразно виголосив ведучий. Трибуни Палацу спорту вітали Михайла бурхливими оплесками. Сьогодні він зумів завоювати їхню прихильність. Ніколи до цього дня іспанські глядачі не бачили такої яскравої та технічної боротьби, яку сьогодні продемонстрував Левицький, здобуваючи золоту медаль. Це був його день. Він здійнявся на найвищу вершину, здобув світову корону. Його талант визнали представники міжнародної борцівської спільноти. Його давня мрія збулась. І в цю мить емоційне потрясіння було настільки сильним, що Левицький ледве тримав себе в руках, але він був справжнім чемпіоном, тому кілька разів глибоко вдихнувши, він швидко опанував себе. «Ти заслужив на цей приз, Міша!» – емоційно мовив Євтушов по завершенню процедури нагородження. «Дякую, Михайле Федоровичу!» – стримано, зі щасливим виглядом відповів Михайло. «Хоча день сьогодні починався не дуже», – додав він, згадавши прикру поразку з монголом. «Почався не дуже, але згадай, скільки всього траплялося раніше», – уточнив Євтушов. «Скільки випробувань ти подолав, щоб потрапити сюди?» «Так, багато всього було», – підтвердив Михайло. «Дякую, що переконали мене не залишати спорт». Левицький з вдячністю простягнув своєму тренеру руку. «Така моя робота, Міша. В потрібну мить підтримувати своїх спортсменів, а інколи й давати хорошого копняка». Євтушов щиро засміявся. «Тут вас точно ніхто не перевершить». Левицький почав сміятися разом з тренером. «Що далі робитимеш, Міша?» – запитав його Євтушов. «Не передумав зав'язувати?» «Я не знаю, чесно. Зараз стільки думок різних, що я не готовий визначитись», – знітився Левицький, який розумів, що саме хоче почути Євтушов. «Нічого, я все розумію», – підтримав його Федорович. «Насолоджуйся своїм тріумфом, ти цього вартуєш. Коли емоції вщухнуть, тоді й повернемось до цієї розмови». Частина 17. Чемпіон світу. Дорогою додому, роздивляючись важкі лапаті хмари через ілюмінатор салону літака, Левицький думав про свою сім'ю,
повернення у Львів та про те, що він робитиме після того, як мине ажіотаж, викликаний його перемогою. Він якнайшвидше хотів повернутися до дружини та доньки, які вже зачекались на свого чемпіона. Натхнений перемогою, Михайло думав, що, мабуть, зарано завершувати свою кар'єру, можна ще деякий час виступати. Що більше, він гарантував собі місце в збірній, що надавало йому багато переваг, і, зокрема, фінансових. Ще одним аргументом на користь продовження кар'єри було те, що Левицький любив свою справу. Тренування, збори, різного роду змагання були йому в задоволення. Він відчував себе живим, отримавши чергову порцію змагального адреналіну. Як можна жити без цього? Левицький просто не уявляв, та й, відверто кажучи, не хотів уявляти. В далеких планах після закінчення виступів він хотів продовжувати спортивну кар'єру як тренер, передаючи свій досвід і техніку молодим борцям. Прилетівши до Львівського аеропорту, Левицький з Євтушовим вийшли на вулицю біля головного входу. Михайло Федорович одразу ж глянув на свого годинника, і Левицький здогадався, чому він це зробив. «Міша, ти можеш їхати додому», – почав тренер. «Відпочинь, наберися сил і за кілька днів чекаю тебе в залі». «Добре, Михайло Федоровичу. А ви зараз куди?» – вирішив перевірити свої здогади Левицький. «Я ще встигаю на тренування заскочити. Хочу перевірити, чи ті гандони тренуються, чи знову хуйньою страждають». Усміхнувшись, Євтушов додав. «Це ти в нас тепер чемпіон світу, а їм ще пахати і пахати». На вулиці була рання весна. Сніг починав активно танути, утворюючи калюжі у всіх нерівностях асфальтного покриття, які одразу ж наповнювались темною талою водою. Дув неприємний холодний вітер, який вже, однак, ніс з собою бадьорий весняний аромат. Усе це разом із високою вологістю тутешнього клімату викликали бажання швидше опинитися в теплому приміщенні з чашкою гарячого чаю в руках. Вдома Михайла зустрічали радісні обличчя його рідних. На порозі квартири його зустріли дружина з донечкою, а також батьки і сестра Наталя. Всі говорили йому багато компліментів та запевняли, що дуже ним пишаються, чим трішки засоромили Левицького, який через свою природну скромність дещо ніяковів у подібних ситуаціях. Окрім усіх отриманих в Мадриді регалій, Михайло Левицький став першим в 1981 році чемпіоном світу в Україні з усіх видів спорту. І про це також написала місцева преса в одній із численних публікацій, присвячених йому. «Вітаю, братику! Ти в нас великий молодець!» – сказала Наталя, радісно обійнявши брата. «Дякую!» – стримано відповів Михайло, який розгубився від такої кількості людей. «До тебе гості приїхали!» – продовжила сестра. «Заходь у кімнату, побачиш хто!» – додала вона, зберігаючи таємницю. Михайло здогадувався, хто б це міг бути, і від цього його настрій ще покращився. Розувшись та знявши з себе верхній одяг, він відставив у бік свою велику дорожню валізу та прийшов у кімнату. За столом, заставленим різноманітними стравами, приготовлених для святкування його довгоочікуваної перемоги, сиділа бабуся Ганна, яка спеціально приїхала у Львів привітати свого улюбленого онука з такою важливою подією в його житті. «Михайлику!» Бабця не без зусиль встала з дивану і простягнула свої руки для обіймів. «Привіт, ба!» – відповів Левицький широкою усмішкою, обійнявши її. «Я так раділа за тебе!» – почала бабця. «Згадувала, як ти маленький бігав у футбол грати у нас в селі, і як ти тішився, коли перемагав». «Я теж це пам'ятаю», – м'яко відповів Михайло своїй уже дуже старенькій бабусі, яка знайшла в собі сили приїхати привітати його з такою важливою в житті перемогою.
В цю мить йому пригадався той день на літній кухні в селі, коли він після футболу стояв, дивлячись на дощ і потоки води, які розтікалися в різні боки по їх затишному сільському подвір'ї. «Ти як себе почуваєш, Михайлику? Тебе нічого не болить?» – випитувала Ганна онука. «А то я знаю, які там в тебе сильні суперники бувають. Можуть і покалічити». «Все гаразд, бабцю, приїхав живий і здоровий», – заспокоїв її Михайло. «Молодець, я завжди вірила і надіялась, що колись ти виграєш це звання», – продовжувала бабця, сповнена гордості за свого онука. «Я читала усі твої листи і раділа кожній твоїй новій перемозі», – додала вона зі сльозами радості в очах. «Я знаю, бабцю, того я і писав тобі постійно, бо знав, що ти чекаєш листів від мене». Будучи вже дорослим, Левицький підтримував комунікацію з бабцею, відправляючи їй періодично листи, в яких розповідав про свої справи, а також результати виступів на змаганнях. «Дякую за те, що завжди вірила в мене», – ще раз обійнявши її, додав Михайло. За столом було весело. Усі щиро раділи перемозі Михайла, який ще й відтепер отримав звання найтехнічнішого самбіста світу. Він став королем свого виду боротьби. Вище підніматись було нікуди. Залишалось одне – здобути титул чемпіона світу вдруге, а з ним і звання «Заслужений майстер спорту». Михайло щиро радів своєму успіхові, оскільки він прагнув саме цього, повернувшись з перемогою, відзначити її в колі найближчих та й найрідніших йому людей. А вже завтра вони мали зібратись зі всіма найближчими друзями та їхніми дружинами і також відзначити цю подію. Левицький та його компанія звикли на всі спільні гулянки завжди брати своїх дружин. Дуже рідко траплялися винятки, але таке бувало нечасто. Наступного дня, після повернення з Мадриду, вдома в Левицьких зібрались усі його друзі. Знову накрили величезний стіл зі сухим вином, яке полюбляли у цій компанії. Велися гучні розмови, в центрі яких був постійно Михайло. Його друзі розпитували про чемпіонат світу до найменших дрібниць, оскільки серед них усіх Левицький був єдиним, кому вдалося побувати там. Вже звична компанія – Ігор Соколов, Арас Туваков, Роман Гораль, Юрій Балабан та Сергій Христенко зі своїми жінками весело проводили час за столом у квартирі Михайла та Романи. «Розказуй, Льово, як там все відбувалось?» – поцікавився Роман Гораль Левицького. «Що саме тебе цікавить?» – уточнив Левицький, який протягом останніх кількох днів лише те й робив, що розповідав про чемпіонат. «Абсолютно все», – попросив Роман і уточнив. «Який там був зал? Рівень організації змагань? Рівень учасників? Хто був? З яких країн?» «Так, Льово, розказуй нам усе, ми нікуди не поспішаємо», – додав від себе Ігор Соколов. «Давайте по порядку буду розповідати», – почав Левицький дещо втомлено, бо йому вже набридло розповідати всім одне й те саме. «Зустріли нас на найвищому рівні. Автобусом прямо з аеропорту відвезли в готель, який, хочу вам сказати, був також доволі пристойним. Сервіс. Вміють вони це за кордоном», – вставив Сергій Христенко, наливаючи усім вино з щойно відкоркованої пляшки. «Вміють», – підтвердив Левицький. «І самі змагання організувати теж вміють», – продовжив він. «Розкажи про це детальніше», – втрутився в розмову Юрій Балабан, якого розпирало від цікавості. «Жодного балагану та зайвих рухів», – однією фразою Левицький влучно описав манеру проведення чемпіонату. «Є чіткий розклад – зважування, боротьба, нагородження і так протягом дня по всьому. Всі його дотримуються, всі задоволені. Словом, порядок».
Я чув, там було багато журналістів та телебачення, запитав Арас Туваков, який разом зі всіма уважно слухав Левицького. Телебачення було з різних країн. Весь килим оточили телекамерами. Було дуже багато фотокореспондентів. Я на нагородженні майже не бачив нічого. Був засліплений спалахами. Усміхнувся Левицький. Ну, ти їм показав клас, Льова. Тепер вони знатимуть, що таке наша динамівська школа. З гордістю в голосі сказав Арас. Ну ви ж знаєте, що монголу я програв, хоч і мінімально, але тим не менше, сказав Левицький. То не ти програв, а судді тебе програли. З обуренням в голосі уточнив Гораль. Можу собі лише уявити, який злий на них був Євтушов. Це було щось, відповідаючи на репліку Гораля, сказав Левицький. Федорич був у своєму кращому словесному репертуарі. Ну, і якоїсь миті я подумав, що він на килим вийде бити суддів, додав, усміхаючись, Левицький. Він може, підтвердив Арас, і всі голосно засміялись, згадавши різні ситуації за участі епатажного Євтушова. Важко було зібратись після програшу, Льова, продовжував цікавитись Гораль. Чесно скажу, дуже важко. Після паузи Левицький продовжив. Я взагалі думав більше не виходити на килим, якщо чесно. Чому? Здивувався Арас. Розчарувався я у всьому. Я подумав собі, витратити стільки років і все марно? Такий дурний програш вже на самому старті. Ну, бачиш, Льово, за чемпіонство треба було поборотись, і інколи з самим собою, влучно зауважив Соколов. Це точно, підтвердив Левицький. Себе пересилити мені довелось, щоб знайти правильний настрій на наступні сутички і не здаватись. Я думаю, що Євтушов знайшов для тебе потрібні слова в цю мить, сказав Балабан, чим викликав сміх у всіх за столом. Так, якщо без жартів, то він на себе не був схожий. Справді зумів знайти потрібні слова, і я знову захотів боротись. Федорович знає свою справу, підтвердив Арас. Знає, коротко сказав Левицький і продовжив розповідь. Ну а далі я зрозумів, що відступати нікуди, і упіймав кураж. 4 чистих перемоги поспіль, усі на першій хвилині сутички на чемпіонаті світу, підбив деякий підсумок Гораль. Це, Льово, не просто кураж, це твоя багаторічна праця і, як результат, золото і приз за кращу техніку. В мене як гора з пліч, поділився Левицький. Всі ці тренування, збори, різні проблеми – все було недарма. Це точно. Його підтримали усі присутні. Ти скажи нам ось що, продовжив розмову Арас. Що? Здивувався Левицький. Я ж ніби усе розповів. Скажи, чи ти плануєш боротися далі, чи вже завершиш кар'єру? Усіх присутніх за столом, а особливо дружину Роману, цікавило це питання, яке виникало неодноразово через серйозні травми Михайла. Зараз мені важко сказати однозначно. Ще багато емоцій різних у мене. Я хочу, щоб це рішення було виваженим і добре обдуманим. Але скажу так, що боротьбу я люблю, як і раніше. А там побачимо. За столом була весела, невимушена атмосфера, яка допомагала Михайлові повністю розслабитись. Трішки тривожила Левицького лише думка про те, чи зможе він тепер знайти для себе мотивацію знову виступати та тренуватися. Але він був спортсменом з багатолітнім досвідом виступів на змаганнях високого рівня, справжнім професіоналом своєї справи. До того ж він знав, що Євтушов, у разі потреби, зуміє знайти слова та мотивувати його боротись і тренуватись. Так і сталося. Вже 14-17 травня цього ж року Михайло Левицький у статусі чинного чемпіона світу
здобув чергову золоту медаль на чемпіонаті товариства «Динамо» СРСР, який тоді відбувався у місті Ташкент. Він знову не залишив своїм суперникам жодного, навіть примарного шансу на перемогу. Настав його зоряний час. Він був кращим з кращих, і підтвердженням цьому став черговий приз за кращу техніку, здобутий ним на цих змаганнях у Ташкенті. Вже тоді, продовжуючи свої виступи, він перетворився на живу легенду. Взірець, на який рівнялись молоді спортсмени, чию техніку та манеру боротьби вивчали та намагались повторити в багатьох борцівських секціях країни. Частина 18. Скульптура. В часи, про які йде мова, в моді були дещо інші, як на мене, справжні цінності, на відміну від нинішньої тотально-споживацької епохи. Тогочасні чоловіки задля самоствердження займалися спортом, служили в армії та витрачали свій час на різного роду практичні речі, які мали застосування в повсякденному реальному житті. Зараз же настала епоха стирання граней та вседозволеності, чого лише варті дорослі 20-літні хлопці з нафарбованими кольоровим лаком нігтями, яких абсолютно нормально сприймають молоді представниці протилежної статі і їхні товариші того ж віку. Хоча я добре пам'ятаю часи, коли за такі способи самовираження чоловіків ставили на облік до психіатра. І мова зараз зовсім не про толерантність, мова про прагнення людей. Якщо раніше суспільство здебільшого прагнуло до вдосконалення і розвитку, а дивакам намагались допомогти, залучаючи їх до різних гуртків, спортивних секцій, та просто брали в компанію, щоб дати їм змогу адаптуватись до нових умов реальності, то зараз цей процес розвернувся на 180 градусів. З'явилась мода на так звану штучну дивакуватість, яка непритаманна внутрішній суті більшості тих, хто активно самовиражається в якийсь незрозумілий спосіб. Скидається на те, що звичайні так звані класичні координати внутрішніх цінностей сприймаються суспільством як деяка ворожість, застарілість життєвих поглядів чи невміння пристосовуватись до навколишніх умов. Хоча особисто я вважаю, що піти нафарбувати нігті банально простіше, ніж виграти будь-які змагання. Але давайте все ж таки повернемось в 1982 рік, який, окрім нових змагань, відзначився для Михайла Левицького ще однією цікавою подією. 23 березня 1953 року у містечку Броди, що зараз є одним з районних центрів Львівської області, народився Олександр Васильович Євтушенко. У 1981 році він закінчив Львівський державний інститут прикладного і декоративного мистецтва. Того ж року він став скульптором художньо-виробничого комбінату в Рівному. Тут у період з 1991 по 1993 був головним художником, після чого перебрався до Львова. Із 1981 року він був учасником мистецьких виставок обласного та всеукраїнського рівня. У своїй творчості скульптор Євтушенко дотримувався реалізму, а серед його творів були різноманітні скульптури, зокрема і на спортивну тематику. Одна з перших була створена в 1982 році та мала назву «Чемпіон світу самбо М. Левицький». Зрозуміло, що вона мала зовнішність Михайла Левицького. Окрім цього, ним були створені інші скульптури на спортивну тематику. «Дзюдоїсти» 1987 рік, «Метальник» 1987, «Боєць» 1997, скульптура «Торшер», «Гімнастка» 2006 рік. Михайло став справжньою зіркою самбо того часу,
оскільки його яскрава боротьба подобалась глядачам та привертала увагу інших спортсменів і тренерів. Важливим є той факт, що зірковий статус ніяк не вплинув на поведінку Левицького. Він залишався, як і раніше, скромним і не надто багатослівним, та намагався уникати публічних заходів, на які його часто почали запрошувати. В залі він також залишався дисциплінованим та з належною повагою ставився до свого тренера. А от що змінилось після цього, так це ставлення Євтушова до Левицького. Михайло став єдиним учнем видатного тренера, до чиєї думки він міг прислухатись під час тренувань і вчинити так, як йому радить Левицький. «З тобою все гаразд?» – запитав Левицький у зблідлого Гораля. «Щось мені погано, Льова. Давай трошки зменшимо темп, бо я зараз омлію». Гораль тривалий час перебував у процесі інтенсивної підготовки до змагань, який супроводжувався голодуванням та активним скидуванням зайвої ваги для потрапляння в потрібну вагову категорію. «Тобі скільки ще зігнати лишилось?» – уточнив Левицький у свого товариша. «Трохи менше кілограма», – втомлено відповів Гораль. Ті, хто колись стикались із гонкою ваги, чудово знають, що перших кілька кілограмів скидаються відносно легко, а далі, коли з організму виходить зайва вода, починається суцільний жах з голодуванням, сушкою та тренуваннями в кількох светрах і штанах для того, щоб організм виділяв більше поту, зменшуючи свою вагу. «До змагань ще 2 дні, так ти точно заженешся!» – стурбовано мовив Левицький і, залишивши свого партнера стояти на килимі, рушив до тренерського столу. «Ти щось хотів, Міша?» – спокійно запитав Євтушов. «Федорович, відпустіть Рому сьогодні додому, нехай відпочине, і завтра також нехай залишиться вдома». Весь зал притих, очікуючи на реакцію тренера. «Міша, в нього до змагань 2 дні залишилось», – відповів Федорович. «Тим більше», – заперечив Левицький. 2 дні йому ролі не зіграють, а так він відпочити встигне, набереться сил. Подивіться, він же ледь на ногах стоїть. В такому стані він точно результату не покаже». «Думаєш?» – уточнив Євтушов. «Йому ж вагу треба ще зігнати. Що з цим робити?» Цілком серйозно, як свого повноправного помічника, запитав він Левицького. «Йому менше кілограма залишилось. Притримає. Нічого страшного не станеться. Він же не вчорашній», – відповів Левицький, поглядом показуючи на Гораля. «Добре, Міша. Хай відпочине». Євтушов легко погодився з Левицьким, чим викликав у своїх учнів шок. Ніколи до цього ніхто не бачив, щоб Євтушов послухав когось у чомусь, що стосувалось тренувань. До того ж, якщо хтось колись дозволяв собі подібне, він потрапляв у немилість до тренера, вислуховуючи відбірну 3-поверхову лайку. З Левицьким було по-іншому. Його спортивний результат, манера боротьби, скромність та працьовитість упродовж багатьох років завоювали повагу Євтушова, який цінував у людях саме ці риси. І ця чесно завойована Левицьким повага зробила його єдиним спортсменом, до чиєї думки прислухався Михайло Федорович. Погодившись з Левицьким, Євтушов не прогадав. Відпочивши, Роман Гораль зумів потрапити в потрібну вагову категорію, а також здобути перше місце в змаганнях. Останнього могло б не трапитись, якби Роман підійшов до змагань цілковито виснаженим та знекровленим. Після яскравої перемоги на чемпіонаті світу Левицький отримав неочікуване та унікальне на той час запрошення. Далека східна країна Японія хотіла бачити його в тренерському штаті своєї збірної команди самбо, пропонуючи Левицькому дуже пристойний контракт. Але, на жаль, тогочасний політичний режим мав своє бачення та свою думку щодо цієї ситуації та багатьох подібних.
Військовослужбовця Левицького ніхто в Японію не відпустив, давши йому зрозуміти, що краще просто забути про цю ідею. І Михайло забув. Він сконцентрувався на власних тренуваннях, а також на проведенні борцівських семінарів у середині країни. Його часто запрошували тренери з інших міст та республік з усіх куточків СРСР на навчально-тренувальні збори для того, щоб Левицький ділився своїм досвідом боротьби та технічним арсеналом. Особливо це стосувалося боротьби в партері. І Михайло приймав ці запрошення, усвідомлюючи, що лише борючись постійно з новими суперниками, а також навчаючи інших, він продовжуватиме своє професійне зростання. В 1982 році Левицький вкотре здобув золоту нагороду Кубка України самбо, який відбувався 25-28 лютого в місті Івано-Франківськ. Згодом, а саме 24 жовтня, переміг на міжвідомчому чемпіонаті України самбо залік 8-літньої спартакіади народів СРСР, який відбувся в Горлівці Донецької області, та продовжив активні тренування і підготовку до важливіших стартів, які чекали його попереду. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Частина 19. Чемпіонат СРСР 1983. Потрапити на чемпіонат світу 1982 року, який відбувався 3-4 липня в Парижі, Левицький не зміг. Шалена конкуренція на чемпіонаті СРСР та деякий спад у боротьбі, спричинений травмами, а також низка інших причин, усе це призвело до того, що у ваговій категорії до 68 кг збірну представляв Рафік Мад'яров. Це був дуже сильний та висококласний спортсмен, який здобув срібло, а золото в цій категорії цього разу дісталось болгарину Георгій Цвєткову. Цікаво, що бронзу в цій категорії виборов усе той же представник Монголії Дамдин Цендейн, з яким Левицький боровся на попередньому чемпіонаті в Мадриді. Михайло не робив з цього жодної трагедії, а продовжував активно тренуватись з прицілом на участь в чемпіонаті світу 1983 року, який був запланований на 30 вересня – 1 жовтня в Києві. Вже на початку року, 7-10 лютого, він виграв спартакіаду СРСР серед військових в Голіцино Московської області в не своїй ваговій категорії до 74 кг. Пізніше виборов срібну медаль спартакіади України самбо, яка відбувалась 19-22 березня в місті Кіровоград, Кропивницький. Здобув срібну нагороду літньої спартакіади народів СРСР та менш значимі перемоги на змаганнях обласного рівня і з цим пристойним багажем вирушив на чемпіонат СРСР у Москву. 37-й за ліком чемпіонат відбувався в період з 30 липня по 3 серпня та зібрав 285 спортсменів з різних куточків величезної країни, які змагалися між собою в 10 вагових категоріях. Тобто в середньому на одну вагову категорію припадало приблизно 28 учасників, що, враховуючи систему проведення змагань з поділом на дві групи та проведенням там сутичок по колу, означало, що задля перемоги доведеться провести щонайменше 7-8 сутичок. Левицький чудово усвідомлював, що він їде на цей чемпіонат в статусі одного з головних фаворитів. Також він знав, що лише здобувши золоту медаль, він забере всі зайві запитання щодо того, хто представлятиме збірну на майбутньому чемпіонаті світу.
Його статус говорив сам за себе. Потрібно лише продемонструвати свою готовність та найкращі фізичні кондиції, здобувши перемогу. А це насправді було дуже непросто. На чемпіонатах СРСР конкуренція тоді була просто фантастичною. Перша десятка призерів у кожній ваговій категорії могла б легко представляти країну на чемпіонаті світу і реально претендувати там на нагороди. Настільки рівними за силами були суперники. Саме тому через постійну внутрішню конкуренцію, здобувши місце в збірній, так важко було його втримувати протягом тривалого часу. «Про що думаєш, Міша?» – запитав Левицького Євтушов, який сидів навпроти на нижній поличці купе поїзда Київ-Москва, вальяжно поставивши лікоть лівої руки на невеличкий столик. «Як завжди, про боротьбу», – спокійно відповів Михайло, дивлячись у вікно. Збірна України з самбо якраз завершила тренувальні збори в Конча-Заспі і одразу ж після них повним складом вирушила на чемпіонат СРСР у Москву. Левицький провів ці збори чудово, почувався добре, був у своїх оптимальних спортивних кондиціях. «Зараз твоє головне завдання – золота медаль», – продовжив розмову Євтушов. «Я це розумію», – не відриваючись від вікна, відповів Левицький. «Від цього напряму залежить твоя участь в чемпіонаті світу». Ковтнувши чаю з гранчака, який був у середині характерного для залізничних вагонів металевого підстаканника срібного кольору, він продовжив. «Тобі треба виконати норматив заслуженого майстра. Тобі це під силу». «Я знаю. Головне, щоб без травм і форс-мажорів». Левицький відвів погляд від вікна і подивився на Євтушова. «Бо можна багато чого планувати». «Сподіватимемось на краще», – впевнено сказав Євтушов, який вірив в успіх цієї ідеї. «Наше завдання зараз – робити свою роботу і вірити у власні сили». «Я, як завжди, стараюся в залі на всі 100%. Роблю все, що в моїх силах». Левицький розумів, що Євтушов усе чудово бачить і розуміє сам, але однаково наголосив на цьому. «Міша, для того, щоб мати витривалість на змаганнях, в залі потрібно здихати кожного тренування». Євтушов на мить глянув у вікно і відпив ковток гарячого чаю. «Інакше це не тренування, це хуйня повна». «Михайле Федоровичу, я теж дотримуюся такої думки», – підтримав тренер Левицький. «Тут або працюєш, або ні, третього не дано». «Це точно. Має бути конкретна ціль, перемога на змаганнях, інакше це все втрачає сенс». Євтушов задоволено глянув на свого чемпіона, який їхав на чемпіонат СРСР, можливо, за своїм першим золотом, оскільки досі Левицький багато разів був призером чемпіонату і одного разу переможцем кубку, але, будучи чемпіоном світу, жодного разу не вигравав чемпіонат СРСР, настільки сильною була конкуренція. «Я вам більше скажу», – Левицького зацікавила розмова про підготовку до змагань зі своїм тренером. Це він міг обговорювати хоч цілий день. «Кожні змагання – це теж етап підготовки. Є речі, які в залі не відпрацюєш. Наприклад, самоконтроль, вміння налаштуватись на сутичку, здатність побороти мандраж. Ну і, звісно ж, відпрацювати свої коронні кітки в бойових умовах. Це зовсім інша річ, ніж боротися в залі». Левицький говорив із захопленням. В кожному його слові, кожній фразі вчувалася непідроблена любов до боротьби. «Ти все правильно говориш, Льова. Спортсмена потрібно обкатувати по змаганнях і зборах, щоб він звикав до всього, що його там чекає». Євтушов дивився на свого учня і відчував велику гордість за нього, оскільки зараз він чітко усвідомив, що Левицький, окрім чудових природних даних, швидкості, гнучкості, сили,
володіє найголовнішою рисою, завдяки якій він став найтехнічнішим борцем у світі – чудовим спортивним інтелектом, вмінням аналізувати боротьбу, робити правильні висновки та дії. «Ну, в нас зборів і змагань достатньо», – усміхнувся Левицький. «Інколи вже починає забувати, як моя дружина з дітьми виглядають». Після чемпіонату світу в Мадриді 15 вересня 1982 року в сім'ї Левицького народився син – Павло. Чому Михайло був дуже радий, оскільки завжди хотів мати велику і міцну сім'ю, був хорошим батьком та залюбки дбав про своїх рідних. Трішки згодом за значні спортивні заслуги Михайлу Левицькому від держави була подарована 4-кімнатна квартира у Львові в щойно зведеному будинку на вулиці Граб'янки, 13. Ця вулиця утворилася в Франківському районі Львова в 1958 році та спочатку мала назву вулиця Черепанових на честь російських інженерів, які зробили перший в Російській імперії паровоз. Пізніше, в 1992 році, після розпаду СРСР, вулиця отримала сучасну назву на честь українського державного та військового діяча Гетьманщини, який був також автором відомих козацьких літописів – Григорія Граб'янки. Приїхавши на місце проведення змагань та пройшовши процедуру зважування, Левицький вирішив дозволити собі невеличку прогулянку центром Москви в компанії ще кількох товаришів-самбістів. Він неодноразово бував у цьому місті, тому нічого кардинального нового для себе не побачив. Це був радше спосіб трішки розвіятись та на короткий проміжок часу відволіктись від завтрашніх змагань. Зняти перед важливим стартом психологічне навантаження – річ потрібна, але тут важливо теж не перебрати, щоб не втратити потрібне налаштування на боротьбу. Тому коротка прогулянка завершилась швидко, і вся компанія рушила в готель відпочивати та налаштовуватись на відповідальні змагання. За роки виступів на змаганнях такого рівня Левицький звик до відповідальності за результат та до деякого, хоч і невеликого, мандражу, який неодмінно з'являвся у нього. А тому він цілком спокійно, а не так, як у перші роки свого спортивного шляху, заснув і міцно спав до самісінького ранку. Наступного дня, розминаючись на одному з 3 килимів палацу спорту, Левицький побачив Євтушова, який підійшов до краю килима і покликав його характерним жестом руки. Взагалі Михайло Федорович завжди полюбляв давати спортсменам настанови перед початком змагань, а деякі з його висловлювань і досі передають від одного до іншого покоління борців. «Ну що, Льова, відберемось сьогодні на чемпіонат світу чи ні?» Напівжартома запитав Євтушов, у якого явно був хороший настрій. «Звісно, відберемось!» Вловивши настрій тренера, з усмішкою відповів Михайло. «Як почуваєшся?» Вже серйозно поцікавився Михайло Федорович. «Все чудово! Настрій бойовий!» енергійно відповів Левицький, продовжуючи розминатись, стоячи на краю килиму. «А нога як?» Глянувши на міцно перетягнуте еластичним бинтом з наколінником поверх нього коліно, запитав Євтушов. «Не турбує!» Дещо роздратовано відповів Левицький. Він хвилювався, щоб коліно його не підвело, оскільки таке неодноразово траплялось, і через нього він був змушений пропускати важливі старти, а також інколи зніматись зі змагань, втрачаючи важливу перемогу просто через неможливість продовжувати виступ, як це було колись у фіналі чемпіонату СРСР. «Це добре», – лаконічно сказав тренер і додав. «Не бався з ними. Ти маєш виходити і піздити всіх в одну касу, щоб ніяких сумнівів не було, хто має їхати на чемпіонат світу. Зрозумів?» «Я це розумію», – відповів Левицький. «Я пам'ятаю, як було минулого разу», – коротко додав він.
Ну, від такого блядства ми і зараз не застраховані. Але в разі чогось я матиму залізний аргумент. Левицький переміг усіх чисто. Дещо артистично сказав Євтушов, малюючи рукою в повітрі уявну лінію. Так, це вагомий аргумент, додав від себе Левицький. В цьому світі, Льова, за своє потрібно боротись, і робити це треба щодня жорстко і впевнено, щоб ні в кого навіть думок не виникало. Євтушов не закінчив почату ним фразу, оскільки усіх суддів почали збирати для початку 37-го чемпіонату СРСР із самбо. «Ну все, розминайся, скоро почнеться!» Наостанок кинув він і пішов. Груповий етап змагань Левицький пройшов, як і очікувалось, блискуче. Щоразу достроково завершуючи сутичку яскравим кидком або больовим прийомом на ногу чи руку. Діставшись до півфіналу, Михайло отримав невеличку паузу для відпочинку та відновлення сил. Окрім нього, до цієї стадії змагань в його ваговій категорії дістались ще 3 спортсмени. Василь Кривоногов, який представляв «Динамо» з білоруського Гомеля, А. Саяпін, СКА місто Куйбишев, а також О. Долгишев, СКА Смоленськ. Півфінальна сутичка не була легкою для Михайла, але він провів її впевнено, постійно пресингуючи свого суперника, відтісняючи його до краю килиму. Постійні атаки зі зміною напрямку руху вперед-назад та вправо-вліво остаточно виснажили його опонента. І під кінець сутички, після однієї з атак, яка завершилась переходом в партер, де Левицький, викручуючись, неначе удав, знайшов руку суперника та провів больовий прийом, завершивши сутичку черговою чистою перемогою. «Ти у шикарній формі, Міша!» Євтушов щиро радів боротьбі, яку демонстрував Левицький упродовж всього чемпіонату. «Сьогодні мій день!» – відповів Левицький, який почувався просто чудово, незважаючи на велику кількість сутичок, які він встиг провести сьогодні. «Розслаблятися рано! Ти в фіналі борешся проти Кривоногова з Білорусії. Він суперник непростий!» Оглянувши зал, Євтушов продовжив. «Тому не тягни! Виходь! Збивай у партер і ламай! Не залишай йому жодного шансу!» «Я не підведу!» – впевнено відповів Левицький, тим самим порадувавши свого тренера, який любив упевнених в своїх силах спортсменів. Слова Євтушова завжди дивним чином діяли на Левицького. Неначе каталізатор, у потрібну мить вони пробуджували та спонукали до дії, активували всередині Михайла якісь приховані резерви, за допомогою яких він виходив переможцем навіть з найскладніших ситуацій. Можливо, це було зумовлено тим, що під час років важких тренувань голос тренера, який завжди підганяв працювати швидше, краще та більше, запускав у ньому рефлекс, пов'язаний з потребою переборювати самого себе в складні хвилини. На фінал Левицький вийшов упевнено. Йому вдалося найголовніше – відкинути думки про чемпіонат світу, скинути з себе психологічний тягар невідомого майбутнього. Думками він був зосереджений лише на фінальній сутичці, він був тут і тепер, не витрачаючи зайвої енергії на думки, які зараз були недоречними. Сутичка почалась, і з перших секунд стало зрозуміло, що Михайло веде її за своїм сценарієм. Його суперник, досвідчений та сильний спортсмен, проводив небезпечні колючі атаки, але щоразу на якусь мить Левицький був швидшим, уникаючи їх і одразу ж гостро і жорстко атакуючи у відповідь. Але варто зазначити, що саме Василь Кривоногов довгий час створював Левицькому серйозну конкуренцію та був одним з його головних суперників на змаганнях всесоюзного рівня. Будь-яка боротьба як вид спорту є дуже жорсткою, але не жорстокою. Кожен спортсмен, який передусім поважає самого себе,
під час сутичок уникає брудних прийомів чи дій, спрямованих на навмисне завдавання травм своєму супернику, діючи без жодних поблажок, оскільки килим – це місце, де зустрічаються справжні чоловіки, щоб в чесному поєдинку виявити сильнішого. Левицький переміг, здобувши в своїй спортивній кар'єрі першу золоту медаль чемпіонату СРСР із самбо, чим гарантував собі участь в наступному чемпіонаті світу, який мав відбутися за кілька місяців в Києві. Окрім нього, цього дня інші представники України здійнялись на п'єдестал пошани. Товариш Левицького з Одеси Віктор Южаков виборов срібну нагороду у ваговій категорії до 57 кг. Юрій Семенов з Києва здобув бронзу у вазі до 82 кг. У ваговій категорії до 100 кг ще один представник львівського «Динамо» Снєговой виграв срібло, а у найважчій ваговій категорії понад 100 кг бронзу виборов самбіст з Чернівців Ігор Богданович, який представляв ФСТ «Авангард». Загалом для української збірної чемпіонат пройшов доволі вдало, незважаючи на те, що лише один Левицький виборов право на участь в чемпіонаті світу. Варто уточнити, що тоді провідними командами, які реально боролись за першість в Україні, були Львів, Одеса та Київ. Якщо у Львові та Одесі головними гравцями були Євтушов та Бабаянц відповідно, то в Києві це був Петро Михайлович Карамалак. Він народився в болгарській родині в молдавському містечку Тараклія, але згодом доля розпорядилася так, що він опинився в Києві, де багато років поспіль працював тренером. Попереду на Левицького чекав другий в його кар'єрі чемпіонат світу. Здобувши ще більший спортивний досвід і впевненість у власних силах, він продовжував важко та наполегливо тренуватись задля другого світового золота та звання «Заслужений майстер спорту». Частина 20. Київ, 1983. Напередодні чемпіонату світу збірна СРСР в повному складі, а також деякі представники збірної України та інших республік були викликані на навчально-тренувальні збори в Конча-Заспу. Це було фінальним етапом підготовки до найвідповідальнішого старту в поточному 1983 році. Цікавим є те, що саме чемпіонат світу в Києві став першим в історії жіночого самбо, тому на цих зборах уперше була присутня також жіноча команда. Для Михайла Левицького ці збори не відрізнялись нічим особливим від десятків інших до них. Він з притаманною йому професійністю підходив до кожного тренування, як завжди ретельно відпрацьовуючи кожен кидок, паралельно тренуючи свою фізичну підготовку, дотримуючись, як і всі інші спортсмени, чітких вказівок тренерів збірної. Незадовго до чемпіонату кожен його майбутній учасник зі складу збірної СРСР проходив ретельну медичну комісію в тій же Конча-Заспі. Був серед них і Левицький. Цікаво. Дещо здивовано промимрив лікар-хірург, оглядаючи коліно Левицького. Що там цікавого? Коліно як коліно, огризнувся Левицький, стримуючи роздратування. Та воно то так, але... Після паузи лікар продовжив. В мене до вас два запитання. Уважно слухаю, напружився Михайло, сидячи на медичній кушетці з підкоченою штаниною. Ви зараз плануєте виступати на чемпіонаті світу? Цілком серйозно запитав лікар, якому на око було близько 50 років. Так, ви ж і так це прекрасно знаєте. Чому перепитуєте? Здивувався Левицький. Ви взагалі нормально можете ходити? Знову цілком серйозно поцікавився він. Ну ви ж бачили, що я сам до вас прийшов. Дивні якісь у вас запитання.
Левицького вся ця розмова почала втомлювати, бо він не дуже любив довгі балачки зі сторонніми людьми. «Ви розумієте, що у вас суглоб гуляє сантиметра на 2, а то й 3, вперед-назад? Він як шухляда у вас вискакує». На обличчі лікаря було явне здивування. «Для цього люди еластичний бинт вигадали, та наколінники», – з іронією сказав Левицький і продовжив. «Я взагалі-то намірений вигравати цей чемпіонат, лікарю». «Ну що ж, якщо ви можете виступати з такою травмою, діло ваше», – розвів руками лікар. «Але я би вам радив завершувати свою кар'єру і оперувати ногу, щоб потім не було сумних наслідків», – повчальним тоном сказав лікар. «Дякую за пораду», – похнюплено відповів Левицький, який прекрасно розумів, що все почуте ним у цьому кабінеті було правдою. Михайло і сам прекрасно знав та відчував, що завершення його професійної спортивної кар'єри не за горами. Справа була навіть не в його травмах. Йому йшов 32-й рік, вік, що називається солідний для виступів на найвищому рівні. Щороку з'являлися молоді самородки з різних куточків величезної країни, які, як і він колись, спраглі до перемоги і були готові заради цього на все. Михайло чітко усвідомлював, що скоро настане час, коли він не зможе конкурувати з молодшими за себе суперниками. Усвідомлення цього не приносило йому смутку чи занепокоєння. Його кар'єра була блискучою. Його техніку визнали найкращою в Україні, СРСР, а згодом і в світі. Він здобув перемоги на всіх можливих змаганнях, де тільки міг, роблячи це в умовах неймовірної конкуренції та цілком заслужено здобув для себе статус зірки самбо того часу. Тому жаліти про щось не було жодного сенсу. Останні дні перед важливим стартом пройшли добре. Вся збірна команда тренувалася чітко і злагоджено, неначе добре налаштована машина. В таборі збірної панувала оптимістична та приятельська атмосфера, як і має бути між спортсменами з однієї країни. Варто відзначити, що Михайло Федорович Євтушов, якому на той час було вже 43 роки, також не пропускав тренувань зі спортсменами і тримав себе у відмінній фізичній формі. Дивлячись на нього, можна було побачити зрілого чоловіка, який випромінював фізичну міць та впевненість, про що свідчили його роздуті м'язи, рішучий погляд та готовність будь-якої миті вступити у бій з молодими спортсменами. «Федоровичу, а ви, я бачу, хоч зараз можете на змагання заявлятися», – дещо жартома, але зі всією належною повагою сказав Левицький, побачивши Євтушова, який, стоячи, штовхав на рази 2 32-кілограмові гирі з грудей. «Ех, Льова!» Євтушов важко видихнув і поставив снаряди на дерев'яну підлогу. «Я, звісно, вже не такий сильний, як років 10 тому, але повір мені, що у разі потреби голову відкрутити ще зможу багато кому». Михайло Федорович говорив усміхаючись, але було в ньому щось таке, якась внутрішня незрозуміла сила, що сумніватись у його словах не доводилось. «Не заздрю я тому, хто вам потрапить під гарячу руку», – вже серйозно додав Левицький. І справді, Євтушов був наділений неабиякою фізичною силою, яка була при ньому і у віці понад 60 років. Багато його учнів і особисто я неодноразово ставали свідками того, як деякі нахабні молодики, недооцінивши дідуся, починали йому відверто грубіянити, вживаючи в його адресу ненормативну лексику. Такі щасливчики швидко падали, як підкошені, отримавши від Євтушова акцентований нокаутний удар кулаком у голову. І дивувало те, як відразу змінювалась їхня риторика, і просто на очах у них прокидалась культура і повага до старших. Будучи у солідному віці, Михайло Федорович був таким собі лютим дідом, якого краще було не злити,
і спілкуватись з ним з усією належною йому повагою, яку він однозначно заслужив за роки своєї тренерської діяльності, вивівши в люди не один десяток своїх учнів, серед яких було 154 майстри спорту. Цифра насправді вражаюча. В п'ятницю 30 вересня о 8 ранку розпочалось зважування вагових категорій 48, 57, 68, 82 і 100 кг, які мали розпочинати боротьбу того ж дня о 10 годині. У тих спортсменів, які дотримувались жорстких обмежень, скидаючи зайву вагу, зовсім не було часу на відновлення. Але на чемпіонат світу їдуть винятково професіонали найвищого рівня, тому для них це не є критичною проблемою. Михайло Левицький також традиційно ганяв декілька зайвих кілограмів, але це не надто позначилось на його самопочутті. Перекусивши одразу після зважування теплим курячим бульйоном, він відчув приплив сил та бадьорості і в хорошому настрої пішов трішки відпочити перед початком розминки та попередніх сутичок. Цього разу у ваговій категорії Левицького до 68 кг дещо змінився склад країн, чиї представники мали вийти проти нього на килим. Окрім Михайла, там були представники Монголії, Італії, Іспанії, США, Болгарії. Жодного спортсмена, з яким Левицький зустрічався в 1981 році, на чемпіонаті світу в Мадриді цього разу в його категорії не було. Відмінністю київського чемпіонату світу було те, що сутички на ньому проводились за системою двох періодів тривалістю у 4 хвилини та перервою в 1 хвилину між ними. Мотивацією такого нововведення було максимальне зближення самбо з олімпійськими класичною та вільною боротьбою, сутички в яких розділялись на 2 періоди та відбувалися на такому ж килимі, як і в самбо. Все це робилось для того, щоб в недалекому майбутньому самбо увійшло в програму Олімпійських ігор. Але невдовзі, після чемпіонату світу 1983 року, цю систему періодів відмінили, повернувшись до попередньої. На окремій трибуні з хорошим оглядом на усі 3 борцівські килими сиділи ті самі чиновники з Комітету з фізичної культури і спорту при Раді міністрів СРСР, які кілька років тому були присутні на Кубку СРСР в Киргизстані та обговорювали персону спортсмена Левицького. Обидва чиновники за час, який минув, встигли додати до своєї солідності ще по кілька кілограмів, а їхні округлі лиця стали червонішими ще на кілька тонів так, що здалеку одразу було видно, що це дуже важливі персони. «Дивлюся на нашу збірну, Івановичу, ну просто звірі. Я думаю, що всі золоті медалі сьогодні наші будуть». Поважним тоном, не поспішаючи, почав розмову Петрович. «Збірна справді дуже сильна», – погодився Іванович, вальяжно поправивши вказівним пальцем свої масивні окуляри. «Але в теперішній ситуації, Петровичу, це не є для нас добре». «Що ти маєш на увазі?» – щиро здивувався Петрович, який навіть доклав зусилля і розвернувся на своєму стільці в сторону співрозмовника. «Ти ж в курсі, що в планах міністерства є впровадження самбо в програму Олімпійських ігор?» – запитав Іванович. «Ображаєш. Як я можу бути не в курсі?» – здивовано мовив Петрович, оскільки про це знали усі, навіть рядові тренери та спортсмени. «А тепер подумай, Петровичу, хто з членів Міжнародного олімпійського комітету захоче вводити в програму вид спорту, де всі золоті медалі діставатимуться одній країні?» Він знову поправив сповзаючи із широкого носа окуляри. «Логічно. Це ж те саме, що відразу нам перевагу дати над всіма ще до початку Олімпіади», – погодився Петрович і додав від себе.
Ну і конкуренція нам потрібна для зацікавлення нових країн-учасниць, так би мовити, для розвитку такого виду спорту, як самбо. Правильно мислиш, Петровичу. Іванович нахилився до нього ближче і шепотом додав. Ми сьогодні допоможемо нашим іноземним гостям, так би мовити, трішки розбавити медальний залік чемпіонату, створити невеличку інтригу. Зрозумів. Досвідчений у подібних політичних справах Петрович ствердно кивнув сивою головою, продовжуючи спостерігати за сутичками на килимі. Тим часом Левицький готувався до своєї першої сутички проти представника США на ім'я Сол. Незважаючи на те, що в ті часи протистояння США та СРСР було особливо принциповим, Михайло зовсім не хвилювався перед сутичкою, хоча поставився до неї зі всією належною серйозністю. Будучи в статусі однозначного фаворита в своїй ваговій категорії, він чітко усвідомлював, що результат цього протистояння залежить винятково від нього. Досвід та статус Михайла відіграли свою роль. Він захопив ініціативу та повністю домінував на килимі з перших секунд короткої сутички, яка завершилась майже одразу. Після короткої розвідки Левицький на класі, показавши рух назад після небезпечної підсічки, відразу ж змінив напрямок руху, зробивши дуже видовищний із шикарною амплітудою підхват, який судді оцінили в 4 бали. Не встиг американець оговтатись, як Михайло вже ламав йому ногу, і йому не залишилось іншого вибору, як постукати долонею по килиму і програти цю сутичку чисто. В Києві Левицький мав свою серйозну підтримку від своєї дружини та друзів, які спеціально приїхали на чемпіонат підтримати його. Михайло якраз нещодавно придбав новенький автомобіль ВАЗ-2105 блакитного кольору, який в ті часи вважався пристойним транспортним засобом, і саме на ньому прибула його група підтримки. Поїхавши на збори, Левицький залишив авто у Львові, чим і скористались товариші і дружина. За кермо посадили Сергія Галуніна, який тоді також був частиною їхньої спортивної компанії, хоча і займався спортом більше для себе. В нього була інша пристрасть – автомобілі. Все, що стосувалось ремонту та експлуатації, він знав як свої 5 пальців, а ще він був дуже вправним водієм. Саме тому це місце довірили йому. Ігор Соколов, також приєднавшись до них, приїхав подивитися на виступ свого друга. Здобувши впевнену перемогу в першому колі змагань та маючи підтримку близьких людей, Михайло Левицький в чудовому настрої готувався до своєї другої сутички проти представника Іспанії Лоренте. Він знав, що і в цьому протистоянні є фаворитом, але однаково не дозволяв собі жодної розслабленості чи легковажності, ретельно розминаючись та готуючись до неї. Євтушов також був поруч, даючи йому настанови та налаштування на боротьбу. «Міша, виходиш і, як в першій сутичці, одразу переходь до дій, не тягни!» Євтушов говорив швидко, чітко вимовляючи кожне слово. «Добре!» Левицький кивнув головою. «Бери захват і кидай!» Продовжував тренер зомбувати свого учня. «Ніхуй з ними тягнути!» «Я і не збираюсь, Федорович. Я хочу сьогодні перемогти!» Рішуче сказав Левицький своєму тренеру в останній миті перед виходом на килим. «Красава!» Євтушов поплескав свого учня дужою рукою по плечі, демонструючи йому свою підтримку. Левицький вийшов на килим і, не обманувши очікувань свого тренера, одразу ж показав, хто тут головний. Взявши захват на кілька секунд, походивши з ним, відтісняючи свого суперника на край килиму, після серії обманних рухів, які були спрямовані на дестабілізацію дій суперника та виведення його з рівноваги, провів кидок млин з колін на 4 бали.
Після чого він за вже відпрацьованою схемою дотиснув свого суперника в партері, зробивши йому швидко і дуже впевнено, демонструючи різницю в класі, больовий на ногу. Другий суперник Левицького, скорчивши болючу гримасу, постукав по килиму. Друга дострокова перемога ще на один крок наблизила Левицького до мети. «Молодець, Льова! Вітаю!» – потиснув йому руку Соколов. «Ти мій чемпіон!» – сказала дружина, міцно обійнявши Михайла. «Дякую!» Левицький знітився, бо не любив такого. Він почувався добре на килимі. Це була його рідна стихія, а різного роду подібні ситуації не надто подобалися йому. Тому, постоявши трішки з товаришами, він пішов готуватись до своєї третьої сутички, яка могла б теоретично забезпечити йому мінімум бронзову нагороду. Але Левицький аж ніяк не розраховував на це. Його цікавила лише золота медаль і жодна інша. Третю сутичку він боровся проти болгарина Валентина Цочева, доволі непростого та тягучого супротивника. Він ретельно та довго розминався, не пропускаючи жоден м'яз чи суглоб. Всередині росло бажання чим швидше вийти на килим, оскільки очікування часом втомлювало значно сильніше за саму боротьбу. Суддя в мікрофон запросив вийти на килим Левицького і його суперника. Михайло йшов, спостерігаючи боковим зором Євтушова, який, як завжди, з'явився перед початком сутички, хоча за мить до того Левицький бачив його на інакшому кінці залу. Такою вже була робота тренера, що впродовж змагального дня, незважаючи на вік чи високий статус, тренер змушений був бігати від килима до килима, секундуючи та підтримуючи кожного свого учня. І якщо спортсмен концентрувався винятково на своєму результаті, то тренер міг за день супроводжувати 10 і більше своїх спортсменів на шляху до нагород, знаходячи час і енергію для кожного з них. Саме тому дуже часто після змагань втомлений та виснажений тренер, повертаючись в свій готельний номер та зачиняючи за собою двері, лише великим зусиллям волі змушував себе прийняти душ і падав обезсилений на ліжко, миттєво засинаючи. Пролунав свисток. Левицький першим узяв зручний для себе захват і, не даючи супернику шансу оговтатись, зробив передню підніжку на 4 бали. Зал зааплодував Михайлові, який на той час уже звик до подібного, а тому не відволікався, зберігаючи повну концентрацію на боротьбі. Декілька секунд у партері, під час яких Левицький намагався наздогнати болгарина, який одразу ж, відчувши небезпеку та попередньо знаючи репутацію Михайла як феноменального партеровика, спрямував усі сили на свій порятунок, цілком відкинувши думки про контратаки. Спортсменів підняли в стійку. Настала дуже коротка пауза, яка тривала менше 5 секунд, чим одразу ж скористався Євтушов. «Міша, подивись на мене!» – кричав Михайло Федорович, і Левицький повернув у його бік голову. «Завершуй, Міша! Не думай достоювати! Ясно тобі?» – викрикнув тренер, але Левицький зовсім не думав достоювати сутичку, хоча легко міг би собі це дозволити, маючи перевагу в 4 бали. Пролунав свисток, сутичка продовжилась. Болгарин спробував атакувати на випередження, підвернувшись на кидок з колін, зробивши тим Левицькому послугу. Опинившись з суперником в партері вдруге, Михайло вже не випустив його в стійку. Декілька швидких і впевнених рухів, і нога болгарина опинилась на больовому, а сам він дуже завзято почав стукати по килиму долонею, демонструючи свою здачу. Спортсменів підняли в стійку. Суддя, взявши Левицького за рукав його самбовки, здійняв руку вгору на знак перемоги в цій сутичці, після чого суперники потиснули один одному руки і розійшлись кожен на свій край килиму, одразу залишивши його для наступної пари борців. «Льова, іди до мене!»
махнув рукою Євтушов, який очікував на спортсмена біля краю килима і відразу відійшов подалі, щоб його ніхто не почув. «Як почуваєшся?» «Все добре, Федоровичу», – все ще пришвидшено дихаючи, сказав Левицький, який явно був задоволений своєю боротьбою. 3 чисті перемоги забезпечили тобі вже мінімум бронзу, – серйозно почав Євтушов, який завжди прораховував усі можливі комбінації та ходи. Наступну ти борешся з італійцем. Його ти повинен теж пиздити чисто. Ясно тобі? А що тут може бути неясно? Усміхнувшись запитанням на запитання, відповів Левицький. Добре, Льова, монгол теж виграє у всіх чисто. Ти будеш рішати з ним, хто візьме золото. Не поспішаючи, пояснював Євтушов. Але є один важливий нюанс, і я хочу, щоб ти знав про це перед сутичкою з ним. Який? Дещо розхвилювавшись, запитав Левицький, знаючи, що тренер без належної на то причини не стане вести подібні розмови. Я думаю, є висока ймовірність того, що тебе намагатимуться злити в останній сутичці. Євтушов напружено потер чоло своїми понівеченими від років боротьби пальцями. «Мене злити? Хто?» – здивувався Левицький. «Як таке може бути на домашньому чемпіонаті?» Його захопила хвиля сильного обурення. «Скажу тобі по-простому, Міша. Це все частина великої політичної гри, частиною якої тобі не пощастило стати», – спокійно сказав тренер. «Якої ще гри? Поясніть мені, Михайле Федоровичу», – наполягав Левицький. «Добре, зараз поясню». Євтушов говорив терпляче та не поспішаючи, в доволі незручній для себе манері. «Що мені робити тепер?» – запитав Левицький, вислухавши розповідь Євтушова про так звану дружбу народів та рішення високопосадовців віддати кілька перших місць представникам інших країн задля популяризації самбо та введення цього виду спорту в програму Олімпіади. «Вигравати лише чисто», – твердо сказав Євтушов. «Треба його буде поламати. Ламай без жодних сумнівів. Травмуй його так, щоб він стояти не зміг. Лише тоді ти зможеш перемогти». Євтушов подумав і додав. «Вас судитиме болгарин. В нього буде чітке завдання на вашу сутичку». «Але ж мені ще італійця пройти треба». Розгубившись остаточно та не розуміючи, звідки в тренера стільки інформації, сказав Михайло. «Льова, ти мене почув?» – уточнив Євтушов. «Так», – сердито сказав Михайло, який явно не хотів нікого ламати. «Зберись», – твердо сказав тренер. «Я тобі це все розповів не для того, щоб ти руки опускав, а для того, щоб ти був готовий дати бій. Знай, що проти тебе замислили. Я вірю в твою перемогу». «Добре, буду перемагати чисто». В погляді Михайла знову з'явилась притаманна йому рішучість. «Хотів ще запитати вас, тренер». «Питай». Євтушов здогадався, що саме цікавить його учня. «Звідки ви про це все дізнались?» Левицький давно знав, що його, на перший погляд, простий тренер володів такими зв'язками і впливом, що йому міг би позаздрити не один високопосадовець з міністерства. «Льова, роби свою роботу, борись, усе інше залиш мені». Зробивши паузу та давши змогу Левицькому обдумати сказане, він продовжив. «Повір, усе, що можна зробити для тебе, робиться. Так завжди було, є і буде». До наступної сутички з італійцем Маццо Левицький підійшов розлюченим. Він не був злим на своїх суперників чи якусь конкретну людину. Його вкрай обурювала ситуація, яка дала зрозуміти, що його багаторічною працею просто знехтували. Чиновникам, які роками сиділи в своїх кабінетах, паразитуючи на праці таких, як він, провідних спортсменів та тренерів,
Було байдуже, через що доводилось проходити Левицькому, здобуваючи чергову перемогу. Їм було байдуже, що він щоразу, починаючи тренування, долає сильний біль, міцно замотуючи своє розбите коліно, щоб воно банально трималося купи і не вилітало. Байдуже, що йому доводиться голодувати, щоб потрапити в потрібну вагову категорію, а потім, виснаженим після зважування, проводити важкі сутички із сильними суперниками. Також їм було абсолютно однаково, що він майже не бачить свою сім'ю і своїх дітей, перебуваючи більшість часу на зборах. Вони були готові злити його, свого спортсмена, свого чемпіона, зірку самбо, заради того, щоб банально задобрити таких же, як вони, паразитів з інших країн. Левицький розумів, що спортсмени, які представляли інші збірні команди, перебувають у такому ж або подібному стані, будучи теж заручниками так званої політичної волі, невидимої руки, яка з давніх часів править цим світом. Йому зовсім не хотілося ламати когось, але згадувались слова тренера, який, як ніхто інший, знав, що хороший хлопець – це не професія. На початок сутички Левицький був переповнений енергією та злістю, які, варто зазначити, зіграли йому на користь. Взявши першим свій захват, Михайло почав методично розгойдувати суперника, щоразу змінюючи напрямок своєї атаки. Багато років вивчаючи боротьбу, різні її види та тактичні прийоми як на практиці, так і в теорії, він зрозумів просту істину, що в боротьбі має перевагу той, хто є динамічнішим та має здатність швидше переключатись зі стійки в партер, чи від оборони до атаки і навпаки. Левицький у цьому аспекті діяв феноменально швидко, за долі секунд приймаючи правильні рішення під час боротьби, і дуже часто саме завдяки цій своїй особливості він здобував перемогу. Італієць непогано захищався, а також контратакував у відповідь. І треба віддати належне, збоку його випади виглядали небезпечними та гострими. «Міша! Бери, кидай!» невтомно кричав Євтушов зі спеціальної тренерської зони біля килиму. Левицький прекрасно чув свого тренера, але жодного разу не глянув на нього, повністю сконцентрувавши свій погляд на суперникові. Чергова стрімка атака від нього завершилась млином з колін на 4 бали. Михайло повів у рахунку і відразу ж здобув абсолютну впевненість у позитивному результаті, не втрачаючи концентрації та наміру продовжувати свої атаки. Розуміючи, що зволікати нікуди, італієць пішов в атаку, тим розкривши свій захист. Після його чергового підвороту Левицькому вдалося збити суперника в партер. Ну а там Михайлові не було рівних. Швидка атака на руку, больовий прийом і здача суперника. Левицький переміг чисто в 4-й поспіль сутичці чемпіонату світу, чим викликав оплески київської публіки, яка уважно спостерігала за всіма його сутичками, з нетерпінням очікуючи нових виходів своєї зірки на килим. «Головна сутичка попереду, Льова!» Євтушов першим зустрічав Левицького на виході з килиму. «Монгол переміг?» – запитав він тренера, бо від результату монгола також залежало багато. «Переміг! Знову!» – додав Євтушов, демонструючи мімікою своє незадоволення. «Нічого, все вирішиться в останній сутичці. Тобі треба перемогти його, як і решту, чисто!» «Буду старатись!» – необачно висловився Левицький, чим викликав обурення тренера, бо той завжди і всюди визнавав лише повну самовіддачу своїй справі. «Яке нахуй старатись, Міша?» – розлютився Євтушов. «Виходиш і одразу пиздиш монгола в одну касу, не даєш йому оговтатись, бо якщо він впреться рогом з підтримкою суддів, тобі буде пі***ець. Ти розумієш?» Хто би що там не казав, але в професійному спорті є ситуації та моменти,
коли найефективнішою для спортсмена є саме така євтушовська риторика. «Я все розумію», – коротко і чітко відповів Левицький, який за багато років тренувань звик до таких настанов і ставився до них як до деякого роду мотиватора, не маючи образи на свого наставника. «Добре, зберись!» – примирливо пробурмотів наостанок тренер і пішов залагоджувати якісь організаційні моменти, яких в нього традиційно було дуже багато. Змагання невпинно наближались до своєї розв'язки. Не за горами була і вирішальна для Левицького сутичка. Він мовчки сидів на трибунах, у штанах та теплій спортивній кофті із самбетками замість взуття, для того, щоб краще зберігати тепло свого тіла. Самбовка і шорти лежали на сусідньому з ним стільці, неакуратно звалені на одну купу. Під час змагань ніхто абсолютно не заморочується тим, щоб акуратно складати свої речі, оскільки для спортсменів найважливішим є зовсім інше. Викинувши зі своєї голови всі зайві думки, Михайло спокійно спостерігав за усім, що відбувається навколо. Одні спортсмени вели на килимі запеклу боротьбу, інші готувались до неї. Довкола панував незрівняний ні з чим дух змагань. Ті, хто хоч раз ставав частиною цього неймовірного енергетичного заряду, вже ніколи не забудуть цього фантастичного відчуття. Саме через це більшість професійних спортсменів з великим сумом та часто зі сльозами на очах завершують свою спортивну кар'єру. Здавалося б, усі важкі тренування, травми та біль залишаються в минулому. Але ні. Ставши частиною цього процесу, назавжди закохуєшся в нього. Лічені хвилини залишались до фінального бою, до якого Левицький підійшов в оптимальному стані. Багаторічний досвід та клас сприяли йому робити все так, щоб з виходом на килим почувати себе бадьорим, сильним та налаштованим на боротьбу. Михайло помітив, як глядачі почали сходитися в палац спорту. Він розумів, що вони прийшли подивитися на нього. Невідомо з якої причини, але цей факт не викликав у нього жодного хвилювання. Чемпіона турбувало одне – його майбутня сутичка за золоту медаль. «Розім'явся?» – коротко запитав Євтушов, який знову раптово з'явився біля Левицького, оскільки завжди чітко знав, коли має боротись кожен його спортсмен. «Так!» – Левицький кивнув головою. Перед сутичкою він, як і більшість спортсменів, не були багатослівними. Слова відволікали, розсіювали увагу. Потрібна була концентрація та тиша, як у словах, так і в думках. «Добре!» Відчувши це, Євтушов не став говорити багато, а лише додав. «Треба вигравати чисто! Ти зможеш!» На відміну від вирішальної сутички в Мадриді, де трибуни були налаштовані вороже, київський глядач підтримував та полюбив Левицького. Його вихід на килим супроводжувався бурхливими оплесками, які знову ж стали результатом видовищної боротьби в попередніх 4 поєдинках. Суперник Михайла, молодший за нього на 6 років монгол Жамсран Галдангейн, виглядав спокійним та впевненим. Поступаючись Левицькому в зрості, він був ширшим за нього, мав приземисту будову та виразні м'язи, які свідчили про його колосальну фізичну міць. Підтвердженням цього були здобуті ним у попередні роки 2 срібні та 1 бронзова медалі чемпіонату світу. Свисток судді і сутичка розпочалась. Монгол одразу ж почав нав'язувати Михайлу повільну та в'язку манеру боротьби, але Левицький не піддавався. Відчувши неабияку силу супротивника, який точно не був слабшим, а можливо і в дечому переважав його, Левицький робив чіткий акцент на швидку технічну боротьбу, де перевага була явно на його боці. Сутичка складалась так, що у разі об'єктивного суддівства монгол давно мав би отримати 2 зауваження. Але болгарський суддя ніби не помічав того, що один спортсмен постійно атакує, а завдання іншого –
просто не впасти. «Зливають Льову!» – обурено сказав Соколов, чий значний спортивний досвід одразу ж поміг йому зрозуміти суть справи. «Ти думаєш, що суддя свідомо засуджує Мішу?» – перепитала Соколова Романа. «Це ясно, як білий день!» – категорично висловився Соколов, чим засмутив жінку. «Глянь! Глянь на реакцію Євтушова!» Він кивнув головою в бік, де тренер Левицького, розлючений від так званої роботи суддівської бригади, почергово давав вказівки Левицькому і крив відбірною лайкою вищого гатунку суддів. Але після чергової атаки Михайла, незважаючи на шалений спротив, йому таки вдалося заробити перший бал у свій актив. Навпроти його прізвища на електронному табло засяяла цифра 1, яка означала наближення Левицького до золота впритул. Оскільки на той час він був спортсменом такого високого рівня, що відіграти в нього бодай 1 бал було майже неможливо. «Міша, продовжуй атакувати!» – кричав Євтушов, незважаючи на отриману його учнем мінімальну перевагу. «Заганяй його в партер, Міша! Ламай йому руку!» Підказки тренера полягали в тому, щоб Михайло перевів боротьбу туди, де він мав явну перевагу. Партер. Монгол, звісно ж, знав, що там його не врятує ніщо, а тому усіляко уникав цього від самого початку сутички. Відомо, що той, хто постійно атакує, витрачає більше сил, ніж той, хто захищається. Саме тому в боротьбі існує система покарань за ведення пасивної боротьби, але того дня про її існування неначе забули. Втома накочувалась. Здоровий, як бик монгол, не поступався і втримувався на ногах у ситуаціях, коли, здавалося, мав би вже падати. Перший період сутички наближався до завершення, і Левицькому вдалося нарешті перевести боротьбу в партер. Тут Михайло одразу ж показав свій клас. Буквально за кілька секунд він уже проводив больовий прийом. Якусь мить суперник втримував свою руку, не даючи Левицькому розірвати захват, але все було марно. Михайло розірвав його і почав ламати руку суперника в лікті. Монгол мужньо терпів біль і не здавався декілька секунд. І раптом, коли його друга рука здійнялась над килимом для здачі, раніше на цілих 5 секунд, ніж потрібно, пролунав свисток судді, який свідчив про завершення першого періоду. Суддя зупинив раніше сутичку, чим врятував монгола і не дав змоги Левицькому завершити больовий прийом та здобути чисту перемогу, яка була вже в нього в кишені. Саме нова система проведення змагань зіграла з Левицьким злий жарт. Оскільки за старими правилами, якщо ти проводиш больовий прийом і завершується час сутички, суддя не може дати свисток про її завершення, а дає змогу спортсменові провести больовий навіть після завершення часу. В такому разі суддя не зміг би зупинити боротьбу, і Левицький завершив би свою атаку здачею монгола та чистою перемогою у вирішальній сутичці. Але система з 2 періодами уможливила порятунок суперника Михайла за допомогою свистка судді. «Ти бачиш, Льова, що робиться?» Євтушов говорив дуже швидко, оскільки перерва між періодами була незначною. «Федорович, це якийсь абсурд! Я зробив йому больовий!» Важко дихаючи, з зусиллями промовляючи кожне слово, говорив Михайло. «Льова, зберись і послухай мене!» Євтушов зберігав упевненість у цій доволі непростій ситуації. «Перевага в 1 бал нічого тобі не гарантує. Не витрачай часу на стійку. Відразу переводь його в партер. Там він твій». «Добре, Федоровичу, я вас зрозумів», – трохи віддихавшись, спокійніше відповів Левицький. «В другому періоді виходиш і відразу тягни його вниз, а там відриваємо все, до чого дотягнешся». Євтушов знав, що найбільш вдалою буде саме така тактика, оскільки в стійці монголу було значно простіше тримати оборону. «Судді робитимуть усе, щоб тебе засудити»,
додав він наостанок. Стартував другий період, і Левицький почав свої активні дії з перших його секунд, активно пресингуючи свого суперника на кожному клаптику килиму. А він, у відповідь, неначе зрозумівши тактику Михайла, усіма правдами і неправдами банально тікав від партеру і блокував прийоми в стійці, не отримуючи за свою пасивність жодних зауважень. Віддавши усі свої сили боротьбі, Михайло врешті був спокійний, адже він мав у активі 1 бал, але далі трапилось те, чим, на жаль, в спорті часто не гребували. За хвилину до завершення сутичку раптово зупинили, без будь-яких зрозумілих для цього причин. Суддів з килиму покликали до суддівського столу, де після нетривалої наради, на якій, як виявилось згодом, обговорювали ситуацію, коли Левицькому зарахували 1 бал, було прийнято наступне рішення. Бал, який Михайло Левицький отримав у першому періоді, в нього забрали і віддали монголу, оскільки було вирішено, що саме він провів атакувальну дію, хоча це було повним абсурдом. Внаслідок такого суддівського свавілля та маючи в своєму резерві обмаль часу, Левицькому так і не вдалося відіграти 1 штучно притягнутий бал до фінального свистка. Його серце було розбито, а в душі була суцільна порожнеча. Нахабство, з яким судді позбавили його цілком заслуженої другої в кар'єрі золотої медалі чемпіона світу, а разом з тим і звання заслуженого майстра спорту, здивувало навіть найдосвідченіших серед очевидців цієї сутички. «Федоровичу, я зробив все, що зміг», – опустивши голову, виправдовувався Левицький, таки відчуваючи деяку провину, оскільки дотримувався принципу, що перемагати треба так, щоб тебе не могли засудити. «Я все бачив, Льова», – напрочуд спокійно сказав Євтушов, який встиг дещо заспокоїтись після фінального свистка. «Як так?» Розчаровано махнувши рукою та відвівши погляд кудись у бік, сказав Левицький. «В житті не таке буває!» Євтушов розумів, що в цій ситуації його спортсмен не ніс жодної відповідальності за такий результат, який, тим не менше, був чудовим. Срібна медаль чемпіонату світу для більшості спортсменів назавжди залишається лише недосяжною мрією. «Для мене ти сьогодні став дворазовим чемпіоном, і в пам'яті тих, хто сьогодні бачив увесь цей абсурд, ти також залишишся таким». «Мені все ж дуже прикро, Федорович, бо я його переміг». Левицький разом з тренером відійшов подалі від сторонніх очей. Йому хотілося виговоритись комусь, хто його розуміє, хто знає, якою ціною йому далася спортивна кар'єра. «Міша, я тобі ось що скажу», – спокійно почав Євтушов. «Ти зумів стати найкращим самбістом свого часу». Левицький здивовано і з деякою недовірою глянув на тренера. «І це я тобі кажу не тому, що хочу тебе втішити, і не тому, що я твій тренер, а тому, що твердо переконаний у цьому. Ти пройшов довгий шлях, багато терпів, долав сам себе, і в кінцевому результаті в тебе за спиною блискуча кар'єра, про яку більшість може лише мріяти». «Але сьогодні я не чемпіон», – розчаровано сказав Михайло, який ніяк не міг вгамувати свої переживання. «Чемпіон – це не медаль на шиї», – Євтушов говорив голосом наставника, який хоче дати важливий посил своєму учневі. «А що тоді?» – байдуже, без особливих емоцій перепитав Левицький. «Це спосіб життя», – зробивши паузу, Євтушов глянув в очі своєму учневі. «Жити треба як чемпіон. Якщо ти виграв золоту медаль і думаєш, що на цьому все, ти пропав. Міша, боротьба триває все життя, до останнього подиху». Михайло Федорович узяв Левицького за рукав самбовки. «Тобі потрібні виклики, я знаю. Ти з тої категорії людей, яким, щоб відчути себе живими, потрібні труднощі.
І я навіть знаю, чого ти зараз найбільше боїшся. Чого ж? Левицький здивувався, наскільки точно Євтушов відчув, що зараз робиться в його душі. Що коли ти завершиш свою спортивну кар'єру, в тебе не буде викликів, що життя твоє стане сірим і нецікавим. В голосі тренера не було жодних докорів чи злої іронії. Відчувалось бажання допомогти пізнати себе. «А що робити?» Левицький розвів руки і дещо іронічно усміхнувся, в знаки давався його пригнічений емоційний стан та сильний стрес. «Життя надаватиме тобі ще багато викликів. За це можеш бути спокійним». Євтушов загадково усміхнувся. «Важливо, як ти будеш їх долати. Бо життя – це довга дистанція, і якщо на якомусь її відрізку ти біг швидше за інших, а потім зупинився, це не робить тебе великим. Свою велич можна наздогнати лише біля самого фінішу». Частина 21. Динамівська школа. Після чемпіонату світу 1983 року Михайло Левицький завершив свою професійну спортивну кар'єру. Він продовжував виступати на змаганнях серед військових, здобуваючи перемоги майже на одній нозі, враховуючи його травму. Але за участь на чемпіонаті світу 1984 року, який знову проводився у Мадриді, і у всіх наступних він вже не змагався. Коліно остаточно поставило хрест на його кар'єрі. Дошкуляли й інші травми, а також шалена внутрішня конкуренція на чемпіонаті СРСР, де будь-хто з лідерів 100% міг претендувати на медаль чемпіонату світу. Був ще один найвагоміший фактор – втрата Левицьким мотивації. Він завжди був готовий до чесного поєдинку, але різного роду інтриги та політика – цього він не розумів. Такі речі викликали в нього відразу. У зв'язку з цими обставинами та враховуючи високі спортивні досягнення Левицького, було відправлено на військову службу в тодішню Чехословаччину, що давало йому змогу побачити життя людей в іншій країні. Тоді це було унікальною можливістю, а також нагодою підзаробити грошей, оскільки, будучи за кордоном, він отримував дві зарплати. Одну йому видавали безпосередньо на місці служби, іншу перераховували на накопичувальну книжку вдома. Його найпершим обов'язком було продовжувати тренування, підтримуючи хорошу фізичну форму, та періодично виступати на різних змаганнях за свою військову частину. Цікаво, що в цей же час товариш Левицького, Роман Гораль, який успішно виступав на змаганнях всесоюзного рівня, неодноразово стаючи їх призером, також був скерований для проходження військової служби в іншу країну, де розміщувались радянські війська – ГДР, або ще, як її називали, Східна Німеччина. Саме там з Романом трапилась одна дуже цікава історія, яка зайвий раз підкреслила рівень тогочасної динамівської школи у Львові під керівництвом тренера Євтушова. Залишившись в ГДР без тренера, Роман Гораль мав повну свободу дій у всьому, що стосувалося тренувань. Такий стан речей був для нього незвичним, враховуючи постійний нагляд та дисципліну, яка панувала в залі «Динамо», але він не розгубився. Будучи досвідченим спортсменом, майстром спорту з дзюдо та самбо, він швидко знайшов невеличкий скромний зал дзюдо зі зручним для себе розташуванням і почав регулярно відвідувати тренування. Розмовляючи ламаною німецькою, Роман домовився про те, що буде відвідувати зал кілька разів на тиждень і боротиметься з тутешніми спортсменами. Їхній рівень Гораль визначив з першого погляду, і він був явно не таким, як в нього, але робити було нічого, зрештою, для банальної підтримки форми цього було цілком достатньо, і рішення було прийнято. Поводячись в залі під час розминки максимально скромно, він зробив приголомшливий фурор,
почавши кидати своїх суперників під час боротьби. Деякі з них були значно важчими за нього, але щоразу падали чисто від різноманітних кидків з такою легкістю, як це буває під час відпрацювання прийомів. Також він відзначив підхід до самих тренувань, який був дещо аматорським, без надмірних навантажень та роботи на межі своїх можливостей. Але однак його прийняли добродушно і навіть були раді можливості боротись з таким сильним супротивником, тому Роман вирішив відвідати цей зал вдруге. На тренуванні Роман помітив в залі спортсмена, якого не було минулого разу. Він був невисокого зросту, приблизно такого ж віку, як і Гораль. З-поміж інших спортсменів його вирізняла значно міцніша будова, а також його погляд, в якому читався досвід і впевненість. Він ввічливо попросив Романа поборотись з ним першу сутичку. Роман відповів згодою. Після завершення розминки настав час для проведення тренувальних сутичок. Роман одразу ж помітив, що всі інші спортсмени не вийшли на килим, а посідали, очікуючи на боротьбу. В цю мить він зрозумів суть того, що відбувається. Він боротиметься з місцевим чемпіоном. І всім цікаво, чим завершиться це протистояння. Сутичка видалась напрочуд цікавою, з великою кількістю небезпечних та різноманітних атак з обох сторін та хорошою динамікою. Суперники виявились приблизно однаковими у силі, і тому боротьба між ними завершилась сухою нічиєю, що дуже здивувало усіх, хто спостерігав за нею, оскільки вони очікували на легку перемогу свого земляка. Після тренування німець підійшов до Романа, який якраз складав свою тренувальну форму в сумку, та, простягнувши йому руку і широкою усмішкою, сказав: «Торстен!» Це було його ім'я, яке чомусь одразу видалось Роману знайомим. «Роман!» – відповів і потиснув протягнуту руку. Спілкуватись було непросто, оскільки німецька Гораля була не дуже, але в розмові йому вдалося з'ясувати особу свого суперника. Ним виявився без перебільшення легендарний німецький дзюдоїст Торстен Райсман. Серед його спортивних здобутків значились: золото студентського чемпіонату світу із дзюдо Софія, 1977. 4 золоті медалі чемпіонату Європи з дзюдо 1975, 1978, 1980, 1982 і 1 бронзова 1977. Бронзова нагорода чемпіонату світу з дзюдо у Відні 1975 рік. Окрім всього переліченого, він був учасником Олімпійських ігор 1980 року у Москві, де посів 5-те місце, поступившись майбутньому олімпійському чемпіону Миколі Солодухіну з СРСР, а також в сутичці за 3-те місце болгарину Іліану Неткову. Цікавим є той факт, що у фіналі Солодухін переміг суперника Левицького у Мадриді монгола Дамдина Цейндейна. Після тренування обидва спортсмени пішли в затишний бар неподалік випити по декілька бокалів свіжого німецького пива, яке дуже смакувало спраглим після тренування чоловікам. Спілкуючись на дотичні теми до спорту, вони весело та цікаво провели вечір, і коли настав час розходитись, Роман звернувся до свого нового товариша, вимовляючи повільно та підбираючи в голові правильні німецькі слова. «Торстен, дозволь мені сьогодні пригостити тебе», – нарешті сформулював він. «В жодному разі», – відрізав Торстен. «Але чому?» Роман щиро здивувався. «Я тобі зараз все поясню», – здалеку почав німець. «Коли я в 1980 році виступав на Олімпіаді в Москві, після боротьби мене в ресторан запросив Микола Солодухін».
Торстен на німецький манер вимовив ім'я радянського спортсмена, чим викликав у Романа усмішку. «А до чого тут він?» – здивувався Роман. «Він тоді пригощав мене весь вечір», – з усмішкою згадуючи ту ситуацію, пояснював Торстен. «Ми добряче з ним напились, і я йому пообіцяв, що коли зустріну когось з радянських борців, то також пригощу випивкою». Тепер мені все зрозуміло. Роману було цікаво в компанії такого іменитого дзюдоїста, як Торстен Райсман. Він уже уявляв, як розповідатиме про цю дивовижну зустріч своїм товаришам-спортсменам, коли повернеться у рідний Львів. Частина 22. Завершення кар'єри. Перебуваючи на військовій службі за кордоном з 1984 по 1986 рік, Левицький не залишав тренувань, хоча й чітко усвідомлював, що вже не зможе вийти на найвищий рівень. Частенько він сумував за тими часами. Коліно, як і раніше, продовжувало його турбувати, але з кожним роком усе частіше. До нього додавались проблеми зі спиною та інші травми, отримані Михайлом пізніше. Кожен професійний спортсмен у молодості не відчуває багатьох ушкоджень, і лише з плином часу, коли організм перестає швидко відновлюватись і втрачає свою молодечу силу та міць, травми одна за одною починають нагадувати про себе в усіх можливих місцях. Професійний спорт пов'язаний з роботою на максимумі людських можливостей. Саме тому організм витрачає в рази більше внутрішнього ресурсу і вигорає, що часто призводить до проблем зі здоров'ям в старшому віці. Але не все так погано, як може здатися на перший погляд. Професійний спорт для справжнього спортсмена – це пристрасть і любов всього життя. Він дає змогу обраним вписати своє ім'я в історію назавжди, а тим, кому це не вдається – впевненість, витривалість, самоконтроль, силу волі, хороших друзів та фантастичні емоції, які з часом перетворюються в теплі спогади. В січні 1985 року у Львові відбувалась 26-та за ліком Спартакіада військ СРСР з боротьби самбо. Михайло Левицький, який для участі в ній приїхав з Чехословаччини, мав виступати у ваговій категорії до 74 кг. Офіційний старт відбувався в спорткомплексі «Динамо», який і до сьогодні розташовується за адресою вулиця Дмитра Вітовського, 51. Окрім Левицького, для участі в змаганнях в тій же ваговій категорії був викликаний зі служби у Східній Німеччині Роман Гораль. А також, окрім них, до змагань, але вже як секретар, Євтушов залучив ще одного свого учня – Юрія Балабана. Балабан, завершивши активну участь у змаганнях, поринув організаційну роботу під керівництвом свого тренера. І треба віддати йому належне, робив це якісно і самовіддано. Михайло Федорович Євтушов, який тоді був у Львові найвпливовішою та найвагомішою фігурою в дзюдо та самбо, без прямого погодження якого не приймалось жодного важливого рішення, вибудував програму змагань так, що Левицький з Горалем мали боротися між собою вже у третьому колі, чим дуже здивував обох спортсменів, які були з одного залу і мали б зустрітись лише у півфінальній чи фінальній сутичці. «Михайло Федорович, а як так вийшло, що Левицький з Горалем потрапили в одну підгрупу?» Здивовано запитав свого тренера Юрій Балабан, знайшовши для цього зручну мить, коли поруч не було сторонніх осіб. «Ех, Юра, вчитись тобі ще й вчитись», – повчальним тоном почав Євтушов. «А ти справді не розумієш, чому так?» «Поясніть мені, бо я справді не розумію, для чого ви так зробили». Балабан намагався з'ясувати суть справи, бо він був спантеличений таким перебігом подій,
оскільки ще вчора багато хто очікував фінальну сутичку двох товаришів, які були фаворитами змагань. «Яка наша головна мета на цих змаганнях, Юра?» – почав свої пояснення Євтушов, дивлячись на свого учня. «Перемога Львова в командному заліку», – обережно перепитав Балабан, який добре знав характер Євтушова і був готовий до його чергового крилатого вислову у відповідь на своє запитання. «Правильно, Юра. А хто наші головні конкуренти сьогодні?» Вже нетерпляче продовжив він. «Курськ і Москва, якщо я не помиляюсь», – вимовив Балабан і одразу почав здогадуватись, у чому тут річ. А була вона ось у чому. Формально Левицький з Горелем на цих змаганнях виступали не те що за різні клуби, а за різні країни, тому легко могли боротись один з одним навіть у першому колі. Михайло Федорович вибудував турнірну сітку у ваговій категорії 74 кг так, що представники основних конкурентів з Курська та Москви свої перші дві сутички мали проводити проти Левицького і Гореля, які гарантовано мали перемагати їх, що врешті і відбулось. Отримавши за дві поспіль поразки в стартових сутичках штрафні бали, конкуренти вилетіли зі змагань, не посівши жодного місця, що в загальному результаті дозволило Львову того дня обійти і Курськ, і Москву. Продумана до найменших подробиць стратегія Євтушова вкотре принесла необхідний результат його команді. Саме вміння мислити стратегічно, розв'язувати різного роду складні питання і бути потужним адміністратором – це найголовніші чинники, які посприяли Євтушову стати легендою української боротьби. Ці змагання Левицький завершив на високому третьому місці, змагаючись з найкращими спортсменами Союзу в притаманному собі видовищному стилі, з яскравим різнобарв'ям арсеналу прийомів в партері та стійці. Накопичені впродовж років травми не давали йому змоги розкрити увесь свій потенціал. Але, незважаючи на всі труднощі, Михайло таки виборов почесну бронзову медаль, підвівши жирну риску під своєю видатною професійною кар'єрою. А його перелік нагород просто вражає. Перше. 1968 рік. Першість Львівської області з самбо. Перше місце. Львів. Друге. 1971 рік. Особиста першість внутрішніх військ МВС СРСР самбо. Третє місце. Третє. 1971 рік. Особиста першість міста Львова з боротьби самбо серед юніорів. Друге місце. Львів. Четверте. 1971 рік. Спартакіада Львівської облради Динамо самбо. Друге місце. Львів. П'яте. 1971 рік. Першість військової частини 7480 МВС СРСР із самбо. Перше місце. Шосте. 1971 рік. Спартакіада України самбо. Третє місце. Київ. Сьоме. 1971 рік. Першість Українського товариства Динамо самбо. Перше місце. Львів. Восьме. 1971 рік. Першість ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР. Перше місце. Дев'яте. 1971 рік. Всесоюзний турнір Прикарпатського воєнного округу самбо. Перше місце. Десяте. 1972 рік. За найбільшу кількість чистих перемог на першості України самбо серед юніорів. Місто Житомир. 11. 1972 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по Україні і Молдови. Перше місце. 12. 1972 рік. Чемпіонат області з боротьби самбо. Друге місце. Львів. 13. 1972 рік.
Чемпіонат Української організації «Динамо» самбо, перше місце, Харків. 14. 1972 рік. Міжнародний турнір з дзюдо, перше місце, Жешув, Польща. 15. 1972 рік. Краща техніка та тактика боротьби самбо показана в змаганнях особистого чемпіонату України. 16. 1972 рік. Першість Української організації «Динамо» самбо серед молоді, друге місце, Одеса. 17. 1972 рік. Особистий чемпіонат України самбо, третє місце, Кіровоград, Кропивницький. 18. 1972 рік. Першість СРСР серед юніорів самбо, третє місце, місто Рибінськ. 19. 1972 рік. Переможець першості України самбо серед юніорів, місто Житомир. 20. 1972 рік. Першість товариства «Динамо» самбо серед юніорів, перше місце. 21. 1972 рік. Турнір з боротьби дзюдо серед молоді Молдавської СР, перше місце, місто Кишинів, Молдова. 22. 1973 рік. Ювілейна спартакіада Української організації товариства «Динамо», перше місце, місто Львів. 23. 1973 рік. Міжнародний турнір з дзюдо, перше місце, місто Жешув, Польща. 24. 1973 рік. Всесоюзний турнір Прикарпатського воєнного округу самбо, перше місце. 25. 1973 рік. Першість Центральної ради товариства «Динамо», третє місце. 26. 1973 рік. Ювілейна спартакіада товариства «Динамо» СРСР, третє місце, місто Москва. 27. 1974 рік. Учаснику змагань за високу спортивну майстерність і волю до перемоги, місто Барнаул. 28. 1974 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР, друге місце. 29. 1974 рік. Першість Української організації «Динамо» самбо, третє місце, місто Чернівці. 30. 1975 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по Українській та Молдовській СР самбо, перше місце. 31. 1975 рік. Літня спартакіада України самбо, друге місце, місто Кіровоград. 32. 1975 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР, третє місце. 33. 1976 рік. Чемпіонат СРСР самбо, третє місце, місто Барнаул. 34. 1976 рік. Чемпіонат товариства «Динамо» самбо, третє місце, місто Омськ. 35. 1976 рік. Командний кубок СРСР самбо, друге місце. 36. 1976 рік. Чемпіонат Української організації «Динамо» самбо, перше місце, місто Одеса. 37. 1976 рік. Чемпіонат України самбо, перше місце, місто Львів. 38. 1977 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР самбо, перше місце. 39. 1977 рік. Чемпіонат Української організації «Динамо» самбо, перше місце, місто Одеса. 40.
1977 рік. Чемпіонат Львівської області з самбо. Перше місце. Місто Львів. 41. 1977 рік. Чемпіонат України з самбо. Перше місце. Місто Комунарськ. 42. 1978 рік. Першість частин ВВ МВС СРСР по СРСР та МРСР. Молдова. Із самбо. Перше місце. 43. 1978 рік. Чемпіонат України з самбо. Третє місце. Місто Кіровоград. Кропивницький. 44. 1978 рік. Краща техніка на чемпіонаті Українського товариства Динамо з самбо. Місто Харків. 45. 1978 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Друге місце. 46. 1978 рік. Чемпіонат товариства Динамо СРСР з самбо. Друге місце. Місто Ташкент, Узбекистан. 47. 1978 рік. Чемпіонат Українського товариства Динамо з самбо. Перше місце. Місто Харків. 48. 1978 рік. Чемпіонат СРСР з самбо. Третє місце. Місто Ташкент, Узбекистан. 49. 1979 рік. Спартакіада облради Динамо з самбо. Перше місце. Місто Львів. 50. 1979 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР з самбо. Друге місце. 51. 1979 рік. Спартакіада області з боротьби дзюдо. Перше місце. 52. 1979 рік. Міжнародний турнір з самбо. Перше місце. Місто Дархан, Монголія. 53. 1979 рік. Краща техніка боротьби в матчі Союзних Республік самбо. 54. 1979 рік. Краща техніка боротьби на чемпіонаті України за програмою Літньої спартакіади України з самбо. 55. 1979 рік. Чемпіонат України з самбо. Перше місце. Місто Івано-Франківськ. 56. 1979 рік. Фінальна першість Літньої спартакіади народів СРСР з самбо. Третє місце. Місто Москва. 57. 1979 рік. Чемпіонат товариства Динамо СРСР з самбо. Перше місце. Місто Каунас, Литва. 58. 1980 рік. Чемпіонат Львівської області з самбо. Перше місце. Місто Львів. 59. 1980 рік. Першість внутрішніх військ МВС СРСР. Перше місце. 60. 1980 рік. Чемпіонат СРСР з самбо. Друге місце. Місто Фрунзе. Місто Бішкек, Киргизстан. 61. 1980 рік. Чемпіонат України з самбо. Перше місце. Калуш. 62. 1980 рік. Кубок СРСР з самбо. Перше місце. Фрунзе. Місто Бішкек, Киргизстан. 63. 1981 рік. Чемпіонат світу з самбо. Перше місце. Мадрид, Іспанія. 64. 1981 рік. Чемпіонат світу з самбо, Мадрид. Приз за кращу техніку чемпіонату. 65. 1981 рік. Чемпіонат товариства Динамо СРСР самбо. Перше місце. Ташкент, Узбекистан.
66. 1981 рік. Краща техніка на чемпіонаті товариства «Динамо» СРСР самбо, місто Ташкент, Узбекистан. 67. 1982 рік. Кубок України самбо. Перше місце Івано-Франківськ. 68. 1982 рік. Міжвідомчий чемпіонат України самбо в залік 8-ї літньої спартакіади народів СРСР самбо. Перше місце місто Горлівка. 69. 1982 рік. Змагання Львівської облради «Динамо». Перше місце місто Львів. 70. 1982 рік. Першість військової частини 93-640 самбо. Перше місце. 71. 1983 рік. Спартакіада України самбо. Друге місце. Місто Кіровоград, Кропивницький. 72. 1983 рік. Чемпіонат військової частини 32-152 самбо. Перше місце. 73. 1983 рік. Спартакіада Львівської області самбо. Перше місце. 74. 1983 рік. Перша група в змаганнях з боротьби самбо Спартакіади військ СРСР. Перше місце. Село Голіцино, Московська область. 75. 1983 рік. Львівська облрада «Динамо» самбо. Перше місце. Місто Львів. 76. 1983 рік. Чемпіонат СРСР самбо. Перше місце. 68 кг. 77. 1983 рік. Літня спартакіада народів СРСР самбо. Друге місце. 78. 1983 рік. Чемпіонат світу самбо. Друге місце. Місто Київ. 79. 1984 рік. Перше місце. Першість військової частини 93-640 самбо. 80. 1984 рік. Спартакіада Львівської обласної ради «Динамо» 74 кг. Перше місце. 81. 1984 рік. Спартакіада Львівської обласної ради «Динамо» 78 кг. Перше місце. 82. 1984 рік. Міжнародний турнір з дзюдо. Третє місце. Чехія. 83. 1985 рік. 26-та спартакіада військ СРСР самбо. Третє місце. 84. 1991 рік. Міжнародний турнір ветерани дзюдо. Перше місце. Місто Львів. 85. 1992 рік. Міжнародний турнір ветерани дзюдо. Перше місце. Місто Львів. 86. 2004 рік. Міжнародний турнір з дзюдо серед ветеранів. Перше місце. Місто Вроцлав, Польща. 87. Спартакіада Львівської області самбо. Перше місце. Місто Львів. Рік не вказано. 88. Республіканські спортивні ігри молоді України з боротьби дзюдо. Перше місце. До 63 кг. Рік не вказано. На превеликий жаль, в час, коли виступав Михайло Левицький, не на усіх змаганнях давали хоча б грамоти, а про медалі мова могла йти лише на турнірах республіканського та національного рівня. Проте перелік нагород, який вдалося створити з грамот Михайла Степановича, які збереглись у нього вдома, містить найважливіші спортивні здобутки атлета та виразно свідчить
про високий рівень його майстерності. Підсумовуючи, можна твердо сказати, що за час своїх професійних виступів на дорослому рівні Левицький 4 рази виграв чемпіонат України. По одному разу здобував перше місце на Кубку та міжвідомчому чемпіонаті України. 6 разів вигравав чемпіонат Української організації «Динамо». Двічі ставав переможцем першості внутрішніх військ МВС СРСР. 2 рази здобував золото чемпіонату Товариства «Динамо» СРСР. Виграв перше місце чемпіонату та Кубку СРСР. Був чемпіоном світу та срібним призером чемпіонату світу. Також був срібним та бронзовим призером літньої спартакіади народів СРСР. Здобув срібло командного Кубку СРСР. Мав 2 бронзові та 1 срібну нагороди чемпіонату СРСР. Бронзу та срібло чемпіонату Товариства «Динамо» СРСР. Бронзу ювілейної спартакіади Товариства «Динамо» СРСР. Бронзу Центральної Ради СРСР Товариства «Динамо». 3 бронзи та 2 срібла першості внутрішніх військ МВС СРСР. Бронзу Спартакіади військ СРСР. 3 місце чемпіонату Української організації «Динамо». 2 срібла та бронзу Спартакіади України. 3 місце чемпіонату України. Окрім згаданого, був відзначений за кращу техніку та тактику боротьби особистого чемпіонату України, кращу техніку на чемпіонаті Українського товариства «Динамо», кращу техніку боротьби в матчі союзних республік, кращу техніку боротьби на чемпіонаті України за програмою літньої спартакіади України, кращу техніку на чемпіонаті Товариства «Динамо» СРСР, кращу техніку чемпіонату світу. Спорт об'єднує людей на все життя. І підтвердженням цього є ще один цікавий факт зі спортивної кар'єри Михайла Левицького. 11-13 грудня 1992 року у Львові в приміщенні спортивного комплексу «Спартак» за адресою вулиця Мельника, 18, який пізніше отримав назву Палац спорту «Україна», відбувався другий міжнародний турнір «Ветерани дзюдо». Варто зазначити, що склад його учасників традиційно був дуже потужний, адже участь у ньому брали титуловані спортсмени, що викликало у публіки неабиякий інтерес до цих змагань. Попередні сутички, яких для потрапляння у фінал потрібно було провести приблизно 4, відбувалися першого дня змагань, адже учасників було доволі багато. Фінали були вже наступного дня. І знову, як і багато років тому, на килимі у ваговій категорії до 78 кг зустрілись 2 друзів – Михайло Левицький та Роман Гораль. Сутичка між ними вкотре зібрала величезну кількість зацікавлених глядачів, які з нетерпінням очікували на її початок. Спортсмени передбачувано продемонстрували високий рівень боротьби з цікавими яскравими атаками та збереженням інтриги до самого кінця сутички, оскільки рахунок був нічийним, аж доки на табло не залишилось 10 секунд. У цю останню мить фіналу Левицький знову продемонстрував те, за що його визнали видатним борцем, а саме креативність і нестандартне мислення у потрібну мить. Здивувавши Гораля і всіх глядачів в залі, він раптово провів кидок, якого ніколи не робив на змаганнях у своїх виступах, а саме з упором стопи в живіт. Роман зреагував із мінімальним запізненням і таки встиг викрутитись на оцінку «Юко», яка не забезпечила б Левицькому чистої перемоги, але час сутички завершився якраз із кидком, і це означало перемогу Михайла. Наступного 1993 року на цьому ж турнірі Гораль знову поступився в фіналі. За рішенням суддів, іншому товаришу Левицького, переможцю Кубка світу із самбо, одеситу Борису Касапу.
Цей потужний ветеранський турнір проводився впродовж багатьох років спортивним товариством «Трудові резерви» та одним з його тренерів Просовським Олександром Петровичем. Спочатку тільки у Львові, а ближче до кінця 90-х років, коли турнір змінив назву на «Зірки татамі», його проводили щороку в іншому місті та внесли до офіційного календаря змагань Федерації дзюдо України. Після завершення виступів на змаганнях Михайло Левицький не залишив спорт, а багато років поспіль ділився колосальним досвідом та унікальною технікою зі своїми учнями, працюючи викладачем на кафедрі фізичного виховання Національного університету Львівська політехніка. Мені поталанило стати учнем заслуженого тренера Михайла Федоровича Євтушова, а згодом, ставши студентом політехніки, я почав щотижня відвідувати тренування в Михайла Степановича Левицького. Лише з плином багатьох років, згадуючи ті дні, я розумію, наскільки ці люди були віддані справі усього свого життя – спорту. Незважаючи на власні життєві обставини, вони щодня надихали своїх учнів, вкладаючи в них енергію, час, не побоюсь цього слова, частинку своєї душі, були живим прикладом стійкості власних переконань і принципів, сили волі та мужності, що стало особливо актуальним тепер, коли величезна кількість людей замінили переконання та цінності на цінники. А з цінником людина з особистості перетворюється на банальний гаджет для того, хто його купує. Зокрема, Михайло Степанович Левицький ніколи не любив розповідати про свої спортивні здобутки і про те, що він був чемпіоном світу. Про цей факт його біографії я дізнався від сторонніх людей, оскільки сам Левицький жодного разу не згадував про це під час тренувань. Але з його колосального досвіду, глибоких знань та розуміння найдрібніших нюансів боротьби було зрозуміло, що він – борець екстра-класу. Кілька разів я намагався завести з ним розмову щодо його спортивних здобутків. Тоді я ще не підозрював, що колись писатиму про нього книгу, але він відповідав буквально кількома короткими фразами, не бажаючи розвивати цю тему. Михайла Федоровича Євтушова я застав на завершенні його тренерської кар'єри, коли важка хвороба почала потрохи, рік за роком, підкошувати його здоров'я. Але цей факт аж ніяк не вплинув на його рішучість та фанатичну відданість улюбленій справі. І зараз я усвідомлюю, що пишаюсь тим, що залишався його учнем до останнього проведеного ним тренування, аж поки він не вийшов на вимушену пенсію, не маючи фізичної змоги проводити тренування. З впевненістю можна сказати, що спортивні титани прожили своє життя недарма, адже вони продовжують жити в спогадах своїх близьких та рідних, в серцях своїх учнів, яким вони передавали навички та майстерність, а їхні учні продовжують розвивати спорт, тренуючи нові покоління юних борців, розповідаючи їм про спортивні подвиги видатних спортсменів минулого – Михайла Степановича Левицького та Михайла Федоровича Євтушова, які стали частиною славетної спортивної історії нашого краю та продовжують надихати молодь до підкорення нових спортивних вершин. Багатьох славетних борців уже немає з нами, але життя триває, а з ним і боротьба, бо, як колись сказав один видатний тренер, боротись потрібно усе життя. Епілог. Минуло багато років, світ довкола змінився, але історія славетного тандему видатного тренера та його талановитого учня залишається актуальною і в сьогоденні. Жодна зустріч представників великої борцівської родини міста Лева не проходить без згадування прізвищ Євтушова та Левицького, які без перебільшення стали в спортивному середовищі легендами. На жаль, хвороба є сильнішою за будь-кого, яким би сильним та витривалим ти не був. Михайло Степанович Левицький
помер 23 березня 2014 року у віці 61 рік після тривалого онкологічного захворювання. Перенісши декілька складних операцій, які, на жаль, не дали позитивного результату, знаючи про жахливий вирок, Левицький не полишав своєї улюбленої справи і не опускав рук, а продовжував тренувати спортсменів у залі Львівської політехніки в Стрийському парку майже до останнього дня життя. Залишаючись справжнім чемпіоном, він не скаржився на стан здоров'я, не надто охоче відповідав на запитання рідних та друзів, продовжував звично жити і працювати. Михайло Федорович Євтушов також боровся зі страшною хворобою – розсіяний склероз. Йому вдалося пережити свого учня на 1 рік. Він відійшов у вічність 2 травня 2015 року на 76-му році життя. Як і належить справжньому бійцю, він також тримався до останнього, регулярно роблячи фізичні вправи та проводячи тренування значно довший час, ніж йому пророкували лікарі. Але так не могло тривати вічно. Тренуючись у них, я постійно чув про те, що мені обов'язково потрібно виконати норматив майстра спорту, що тренуватись потрібно з повною самовіддачею, концентруючи усі свої думки на цьому. Михайло Степанович Левицький завжди говорив, що найважче – вийти на певний рівень. А далі буде простіше, бо залишиться лише підтримувати взяту планку. Також зараз згадується його здивування, коли спортсмени нехтували боротьбою в партері, віддаючи перевагу стійці. Він здивовано розводив руками і казав: «Партер – це хороший шанс достроково виграти сутичку. Чому ви всі ним нехтуєте? В стійці можна дуже довго стояти, якщо суперник впреться рогом». Що стосувалось борцівської техніки та боротьби загалом, то Левицький під час своїх тренувань розбирав кожен прийом, кожну ситуацію до найдрібнішого руху та нюансу і терпляче раз за разом пояснював своїм учням. Це саме стосувалось і підготовки спортсменів до змагань, участі в них та відновлення після. Він знав усе до найменших дрібниць. Деякі речі, про які він говорив тоді, в роки моєї юності, здавались мені незрозумілими і дещо дивними. І лише з плином часу я почав розуміти, що насправді хотів сказати та пояснити нам, своїм учням, великий чемпіон і володар титулу найтехнічнішого самбіста світу. Настав 2018 рік. Я не виступав на змаганнях 8,5 років, хоча і продовжував регулярно тренуватись, тримаючи себе у хорошій формі. Під час нашої останньої зустрічі з Євтушовим, незадовго до його смерті, він сказав мені на прощання лише одне слово – «Тренуйся!». І я намагався робити це постійно, оскільки отримував від тренувального процесу задоволення та хороше самопочуття. І врешті-решт вирішив знову вийти на борцівський килим, щоб вкотре відчути смак незабутнього змагального адреналіну. Здобувши перемогу на 2 поспіль змаганнях обласного рівня, я продовжував тренування, не маючи особливих планів щодо подальших виступів. Одного вечора, повертаючись додому, я зустрів свого товариша, майстра спорту із дзюдо та самбо Андрія Спиридонова, який запропонував мені поїхати в Київ виступити разом з ним на чемпіонаті України з самбо та спробувати виконати норматив майстра спорту. Ідея мені сподобалась. З'явилася дещо примарна можливість врешті здійснити свою мрію. Боротьба видалась для мене вкрай складною. Часова прірва між виступами на змаганнях національного рівня позначилась на фізичному і психологічному стані. Передусім, це стосувалося витривалості та здатності мого організму відновлюватись між сутичками, оскільки мені виповнилось вже 30 років, і це теж не грало на мою користь. Для досягнення мети потрібно було потрапити в трійку призерів чемпіонату, і мені це вдалося.
Далеко не останню роль в цьому відіграв мій товариш Андрій Спиридонов, який добровільно звалив на себе обов'язки мого тренера і грамотно підказував у потрібний час, що зіграло вирішальну роль у здобутті мною бронзової медалі у ваговій категорії понад 100 кг. Я добре пам'ятаю, коли під час вирішальної сутички, ведучи в рахунку 4 бали, до речі, завдяки проведеній атаці в партері, настала мить, коли я не знав, чи зможу здійнятись на ноги. Мені здавалося, що мої легені зараз вибухнуть. Глибоко вдихаючи повітря, я однаково гостро відчував його брак. Ноги і руки стали ватними. Мені важко було сфокусувати свій зір. Голова почала сильно крутитись, і на якусь коротку мить моє тіло не хотіло мене слухати. Але за роки важких тренувань у «Динамо» подібні ситуації траплялись зі мною часто, тому мені все ж вдалося зібратись і продовжувати боротьбу за омріяне спортивне звання. Цілком знесилений, я боровся лише на рефлексах, зовсім не маючи сили обдумувати свої дії. Кожна секунда здавалась для мене вічністю, кожен м'яз мого тіла нестерпно болів, сигналізуючи про тотальну втому. Були миті, коли я думав, що просто впаду знесилений на килим без допомоги свого супротивника. Але цього не трапилось. Лише пізніше я зрозумів, що ганяючи роками своїх спортсменів в залі до повного знесилення, Євтушов готував їх саме до таких ситуацій, розвиваючи рефлекси та інстинкти в умовах екстремальних навантажень. Він чітко знав, що лише віддаючи усі свої сили і навіть трохи більше на тренуваннях, його спортсмени матимуть необхідну фізичну і, що не менш важливо, психологічну підготовку для участі в різноманітних змаганнях. Адже до шалених перенавантажень потрібно бути готовим не тільки фізично, а й морально. І я впевнений, що саме завдяки цьому я вистояв і знайшов сили піднятись, коли на табло залишалось 14 секунд, а сил більше не було. «Вітаю, Олексію!» – задоволено мовив до мене один з тренерів команди Львівської області. «Дякую велике!» – ледве зміг вимовити я, оскільки все ще не вдавалось нормалізувати своє дихання. Бракувало повітря, а в ухах продовжував стукати величезний барабан так, що я міг би з легкістю підрахувати кількість своїх сердечних ударів. «А ти хіба раніше не був майстром спорту?» – здивовано уточнив він, ставши поруч зі мною та пропускаючи людей, які йшли до виходу. «Не був!» – коротко, дещо віддихавшись, відповів я. «Ти молодець! Я спостерігав за всіма твоїми сутичками. Сьогодні ти проявив характер!» Поклавши руку на моє плече, сказав тренер. «Це, мабуть, єдине, що ще залишилось!» Усміхнувшись, усвідомлюючи невідворотність часу, сказав я. «Тої витривалості та швидкості, яка в мене колись була, на жаль, вже немає зовсім». «Дарма ти так!» Досвідчений тренер не погодився зі мною. «Характер та вміння зібратись у потрібну мить – це якраз головне. Все решта набуте і тимчасове». «Напевно, так, але я б волів сьогодні мати більше витривалості, а не витягувати кожну сутичку з останніх сил». Усміхнувся, оскільки мій стан трішки нормалізувався, а настрій був чудовий. «Я тобі хочу сказати ще дещо», – почав він тоном, який дав мені зрозуміти, що мова йтиме про щось дуже важливе. «Що?» Я сконцентрувався та був готовий уважно слухати. «Якби Михайло Федорович та Михайло Степанович сьогодні були тут...» Після цієї фрази була зроблена невеличка пауза. «Вони би пишались тобою». «Дякую, Арасе Миколайовичу, мені дуже приємно», – ледве вимовив я так, щоб мій голос не затремтів, а в очах не з'явились сльози. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.